Assalamu alaikum. АТР телеканалының яйынында заман. Бүгін октябрның 15-ші студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Русия махсус ишғал етілген Қырымда демографик вазиетні дейніштірен. Бұақта Бірлешкен Миллетлер Тешкілияты баш катибі Антонио Гутеррешнің Қырымдаки вазиетілі бағлы беянатында білдірілі. Весихада қайдетілгеніне көре Русия халқара қайделеріні еріне кетірмеген тежавузжы девлеттір. О ишғалны қабыл етмегенлеріні ярамаданы терк етмеге мечбур еді. Бұнен берабер енді ишғал етілген Қырымға 140 bin Русия ватандашыны көчірді. Олардың эксиреті арби қызметшілердір. Бұл Қырым иалисінің 5% бұл ишғалетіні куветлештірмек ве Қырым азат етілівіні зорлаштырмақ үшін махсус япыла. Зміна демографії на окупованих територіях порушує 4-ту Женевську конвенцію. Той самий сценарій Росія реалізовувала на окупованих територіях Грузії. Для України важливо, що про це нарешті заговорив генеральний секретар ООН. Усі російські злочини фіксуються і будуть використані для притягнення Москви до відповідальності, зокрема у наступних резолюціях та міжнародних судах. Кремльнің нефбеттеке провокациясы Русия Девлет Думасына ишғал етілген Қырымдан қанунсыз жасайланған сөзде бұл депутатларының Түркия ресми тәдбірлерінде иштирак еткенлеріні Межлис рейсі Рифат Чубаров бойле адландырды. Бұл ақта өзінің Facebook сайфесінде yazды. 11-12 октябрь күнлері Түркияде терроризмнен күреш конференциясы өткерілді. Анда 5 девлетінің делегациялары иштирак етті, олар сырасында Русияде бар еді. Делегелер арасында есе сөзде депутат Наталья Поклонская ве Руслан Бальбек бар еді. Ақшам конференцияға Түркия Жұмхур башқаны Реджеп Тайып Эрдоган иштирак етті. Рифат Чубаровның қайд еткеніне көре айнен бұл инсанлар Қырым ишғалы Межлисінің ясақ етілігі ве Қырым татарларға қаршы басқынтыларының тешкілятчылары ве иштиракчилерідір. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Украина тышышлері де Түркияның ресми тәдбірлерінде сөзде депутатларының иштирак еткеніне такбих етті. Білдірілгеніне көре бұл мұнасибетнен ресми наразылық нотасына yolлап нәзірлікке Украина Түркия елшісіні чағырдылар. Бір Украина аскері яраланды ве онлар жекері атеш açılды. Кешкен геже Донбасста ишгалчылар кене Минск аңлашмалары ясақ еткен силяларына құланды. Олар бойық калибрлі құршын атыжы, майын атыжы ве ади силянны құландылар. Эксерейтнен атеш Новотроицке, Водяны, Лебединске, Золото, Новолуханске жеварларында açılды. Бүгін енді ишгалчылар 4 кере атешнен уджум етті. Марш пикет ве наразылықлар. Украина ватаны мәйджілері күніні қайдетті. Истеклялі мәйджілерінің шерефіне байрам 6-й кере өткерілі. 14 октябрь күні УПА қараманлары ве Русия-Украина женкінде көрешкенлерінің қатырасына аңдылар. Онлар жібін ветеран көңілі ве девлетіміздің емайысыне әлеқалары олған еркес меркези соқықлар бойынша үрді. Ен баштан қанунсызжа Италия аписханесінде тұтылған аскер Виталий Маркевны қатырладылар. Киевде бүкін насыл өткерілді левхамызда. Надіюсь, що весь цивілізований світ зрозуміє, що не ми розпочали цю війну, не ми вторглись в чужий край, але ми не хочемо чужого, лише свободу, незалежність та право вибирати, яким шляхом рухатись, як жити. Виталий Маркевнің омыр арқадашы мектупны оқый. Италияда Украинаге 24 ел апис жазасы үкімі шығарылды. Виталий Маркев Милли гвардия аскерідір. Оны италиялы фотожурналист Андрей Роккеллінің жинайтінде қабатладылар. 2014 сенесі Роккелли Украина незарет етмеген сыңыр бөлігінден арби әрекетлер зонасына қанунсыз жекечті. Славянск жеварларында майынатыжы атеш вақтында еляк олды. Виталий Маркевнің достының білдіргеніне көре
көре, овақыт Милли гвардияның майын атыжылары біле йоқ еді. У 2014 році ми прийшли ржавими автоматами. Нацгвардія тоді не мала мінометів, якими обстріляли журналістів і від поранень осколків яких вони загинули. На горі Карачун, де знаходився тоді Віталій, мінометів не було. Марків, свободу! Марків, свободу! Виталий Маркев енді 2 йылдан берлі аписте. Оны дестек етмек үшін Украина мәйджілері күні фаалер башта тыш ішлерін әзірлігінде топлашып, сон Италия елчілігі бинасына yol алды. Акция іштиракчылері сырасында Сабық Сясемабюз Олег Сенцов да бар еді. На днях я внимательно вообще прочитал все материалы, которые доступны по этому делу. Поэтому пришел сюда, потому что считаю, что он невиновен. То, что он там был, не значит, что он убил этого журналиста. Это однозначно, и в суде это не было доказано. То есть это однозначно политическое дело. Он однозначно политически заключенный. Бунян берабер адет узре марш үшін Шевченко паркында бинглерже инсанлар топлаша. Акция тек Украина тіріні ордысының йыллығына дегелде, бұл кере күрешкен Земаневи Украина ордысына да бағышлана. Таке враження, що ця влада, яка підтримується олігархами-латифундистами, прийшла для того, щоб швидесенько розпродати українське найсвятіше, що є – нашу землю. Одне з наших завдань і гасел сьогоднішнього маршу УПА – це ні капітуляції, ні ухвалення закону про особливий статус Донбасу, пролонгування його дії, ні тим так званим антиукраїнським Мінським угодам і їхньої дорожньої карти формули Штайнмайера. Марш іштиракчылары балабан Украина байрағыны açты. Музыкантлармен берабер Банковая соқағындан президент офисіне yol алдылар. Капитуляция yok, тек галебе. Бойле шарларнен Шевченко паркында да бір акция башланды. Анда бинлерже Донбастаки арби арекет ветеранлары топлашты. В мене відчуття гордості за нашу націю. Сьогодні таке велике свято, День захисника вітчизни. Території, за які пролито нашу кров, здавати не можна, бо це прямий шлях до Ростову, або хтось отримає нижче спини вила. Истекляль мейданына кадар колоннанен ади инсанлар да юрды. Соқақлар кенарында оларның миқдары аман-аман ветеранлар кадар еді. Нам нужна победа, нам не нужна капитуляция, поэтому мы свою гражданскую позицию вот так выражаем. Нужно освобождать Донецк, а не уступать территории Луганской и Крым. Поэтому слава Україні! Ми хочемо миру не будь-якою ціною, ми хочемо перемоги. Щоб Росія пішла з нашої країни і все повернулось так, як було. Крим був український, Донецьк і Луганськ були українськими містами, і наші люди були українцями. У 2014 році в Криму єдиними українцями оказались кримські татари, за що їм велика подяка, шана, назавжди. Истекляль мейданында марш екүлненді. Анда инсанлар фаерве тұтын ташларны яқып, Украина тек галебеге ынтылғаныны да бір кере хатырлатты. Владислав Стужук, Виктория Козуб, Надия Михайлова, Максим Кондратенко, Али Каримов и Асан Иминов, Заман АТР. Devlet mükafatları ve saatlарына vatanı mayıcılera konu Prezident Vladimir Zelenskiy 92-ci brigada askerlerine bağışladı. Geçenlere Vladimir Zelenskiy Donetsk vilayetini ziyaret etti. O Avdiyevka mayıcılera abidesine çiçekler koyup Ukrayna kahramanlarının hatırasını andı. O'zining çıkışında Prezidentni benglerce ölümlerge sebep olgan Kırım işgali ve Donbastaki jengning Ukrayna için şok tedaviyi olganını kaydetti. Такі моменти є дійсно моментами істини, коли у цілого народу є тільки два шляхи. Перший – здатись і назавжди зникнути з лиця землі, або народитись вдруге. Ми обрали саме цей шлях. Чому? Відповідь дуже проста. Бо ми українці, вільні і незламні. Bu şimdilik sonki haberimiz Zaratır telekanalının YouTube sayfasına abone olunuz. Anda abonecilerinin miqdarı 100.000'den ziyade olsa Roskomnadzor bizlerini ablokaga alıp olamajak ve şimdi sizlerini menin meslektaşlarım bugün programmасы ile karşılay seyretiniz ve bir kaç vakittan son görüşkence dostlar.
Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işin. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Hepimiz habardık mingen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurugan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Bizni kene bir evler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan hoşlanıp bir bakmak istey. Bar, oyna koz yaşını sile ve sile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Sanki düşman olduk birbirimizge. Hürmet yok ne ölü ne tirimizge. Ne oldu kardeşler? Ne oldu bizge? Kene dersin bir belalar bastırıp gele. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Allah'dan verilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Ey felek, işine akıllar yetmey. Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kelle. Demesinler, dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Enfes, Kırım Tatar kahvesi.
Доброе утро всем, кто свой день начинает с ТР. Сегодня в этой студии для вас буду работать я, Роман Спиридонов, и гостья нашей студии, медик батальона Азов Эмма Зинченко. Доброе утро. Доброе утро. К нам еще должна присоединиться волонтер Диана Макарова. Она, к сожалению, попала в пробку, но мы ждем. И начнем мы наш разговор с такой вот истории. Многотысячный митинг против капитуляции в центре Киева и президент на линии огня на Донбассе. Таким был день защитника Украины в этом году. Этот праздник вот уже 5 лет украинцы отмечают не 23 февраля, как было со времен Советского Союза, а 14 октября. Владимир Зеленский накануне побывал на передовой, проинспектировал условия, в которых служат украинские военные, вручил государственные награды бойцам 92-й отдельной механизированной бригады. О чем говорил президент нашим защитникам на линии огня, предлагаю послушать. Анексований Крим та початок війни на Донбасі. Стрічки жахливих новин з кількістю жертв, обстрілів, захоплених населених пунктів. Це все була дійсно шокова терапія. Немов 2000 вольт пропустили по тілу нашої рідної України. Такі потрясіння для будь-якої держави є історичними та є визначальними. Такі моменти є дійсно моментами істини, коли у цілого народу є тільки два шляхи. Перший – здатись і назавжди зникнути з лиця землі, або народитись вдруге. Всупереч усьому, назло всім ворогам. Підвестися на ноги, обтрусити пил, посміхнутись і сказати: ні, не дочекаєтесь. В то время, пока президент Владимир Зеленский раздавал награды в зоне ООС, по центру Киева прошел марш против реализации формулы Штайнмайера с традиционным уже названием «Нет капитуляции». Несколько тысяч активистов, ветеранов АТО, представители Наскорпуса с украинскими флагами и огромным баннером «Нет капитуляции» под музыку и патриотические песни прошли от университета Шевченко к Майдану Независимости. Участники вчерашнего шествия требовали от власти не разводить войска вдоль линии разграничения, а также не предоставлять особый статус Донбассу и отказаться от амнистии боевикам. Уже на Майдане Независимости митингующие зажгли фаеры, ну а закончилось шествие под стенами офиса президента. Туда активисты пришли требовать отставки президента и время от времени скандировали «Зелюгеть». Как это было, давайте посмотрим. Как я уже говорил, в нашей студии медик батальона Айдар Эмма Зинченко. Эмма, ты участвовала в этой акции? Бог миловал. Почему? Большое скопление людей, очень много разных людей, не только тех, кто действительно был в АТО. Были, возможно, провокации, о чем предупреждала каждая группа, которая приходила. Митинги начались еще с самого утра. С 11 утра ребята собирались в парке Шевченко, пили кофе, обсуждали. К вечеру уже подсобрались, пошли под администрацию. Этот митинг «Нет капитуляции» практически как и первая хода на 24 августа. То есть многие собрались по велению души, но опять-таки уже в Фейсбуке с самого вечера началось разбор полетов. Кто сколько кому заплатил и сколько было подкуплено. Но при чем здесь эти все разговоры? Ведь не было у тебя самой такого желания выйти и высказать свою позицию? Когда у нас начнется какая-нибудь заварушка в Киеве или обострение конфликта. Что ты имеешь в виду заварушка в Киеве? Что значит? Судя по тому, что сейчас происходит, возможно, опять начнется то же самое, что было в 13-м, в 14-м. Возможно. Никто этого не гарантирует и не отрицает. Майдан, ты имеешь в виду? Да. А почему у тебя такие опасения, скажем так? Это внутренние конфликты у людей в середине. Нам, те, кто проголосовал за Зеленского, да, среди военнослужащих, даже тех, которые сейчас находятся в зоне ООС, было много тех, кто голосовал за него.
И сейчас они понемножку чувствуют разочарование в связи с тем, что команда, которую фактически провели на парламентских выборах, да, «Слуга народа», некомпетентна, а в некоторых своих высказываниях в сторону ветеранов, волонтеров и груба достаточно. Одно высказывание министра о том, что пора снять всем льготы, зачем вы пришли туда за УБД, породило волну скандалов, слухов и гневных петиций. У нас, мне подсказывают режиссеры на связи, командир 8-го батальона Украинской добровольческой армии Андрей Гергерт. Доброе утро, Андрей. Доброго ранку. Вы участвовали во вчорашних акціях? Так, я був один з організаторів цієї акції, велику колону людей. Как вы оцениваете вчерашние события? Удалось ли создать, скажем так, такую атмосферу, чтобы было понятно, что действительно Украина, ну, скажем, против разведения войск? Так, дуже шкода, що в такому вузькому колі висвітлюють ЗМІ насправді, але була дуже велика кількість людей. І я сподіваюся, та я не знаю, я знаю точно, що Служба безпеки України та відповідні органи доповідять президенту про ту величезну кількість народу, який просто обурений останнім часом словами, а особливо діями, які проводить президент та його команда щодо України. Акция обещала быть мирной, но были фаеры, да? И это было сделано специально или это уже как-то вышло из-под контроля? Ні, було абсолютно все контрольовано. Просто справа такого роду, що в суспільстві назрівають дуже такі агресивні настрої. А ці настрої є в середовищах людей, які повернулися з війни. З війни і навколо війни у вигляді волонтерів, там, лікарів, медиків, юристів була величезна кількість людей. Це більше 500 000 людей мінімум. Дуже багато з цих людей на цій війні робили такі важкі речі, в тому числі навіть вбивали. Це зрозуміло. І ці люди, коли з ними спілкуєшся, їх багато є серед нас, вони ходять по вулицях, їздять в метро, водять дітей в школу, в них настрої, такі капітулятивні настрої, де ми бачимо, що країну кладуть в переговорних процесах в таку слабку позицію, що країну рахують як таку, що не може справитися з проблемами, які є сьогодні, що ми не можемо програти, що у нас погане військо, що ми всі хочемо миру, що мир любою ціною, не говорячи слова «перемога», не говорячи слова «ні кроку назад», не говорячи слова, що це наша земля, вона повинна нам належати, ми повинні звільняти її. Просто прийшов час сьогодні її звільнити. І коли народ відчуває такі капітулянські настрої, особливо бійці, вони дуже агресують і готові набагато на радикальніші кроки насправді. І для того, щоб ці настрої якось так, цей пил їхній трошки загасити, там було прийнято рішення дозволити там самим буйним підпалити там якісь дими, там якийсь вогник. Не є проблема. А можно ли говорить об единстве в вашей позиции? Ну, потому что были же отдельные марши, да? Шел нацкорпус, шли отдельно ветераны, их было несколько разных акций, все по очереди ходили к офису президента, ну, потом встречались на Майдане. Можно говорить, что это есть общее понимание и есть единство у вашей позиции? Абсолютно єдине розуміння, абсолютно єдині колони. Є середовища, які там орієнтовані на ті чи інші питання. Це так. І одні питання продажу землі вже і сьогодні, яке сьогодні там Кабмін і президент лобіюють, вони вже про це говорять максимально. Інші 14 числа про це не говорили, а говорили про військо і ні капітуляції. А кожен хотів донести свою думку і її доніс. А так люди єдині абсолютно і постійно перебувають в комунікації один з одним. От я, наприклад, був на усіх сценах, які вчора були побудовані, і на всіх, біля кожного з середовищ я приймав участь. Вы ждали там президента? Ведь он был на Донбассе, встречался с военными. Как вы оцениваете, что он как раз поехал туда, а не пришел к вам? Ну, насправді, от якраз це є сигналом і дає нам розуміння того, що президент
грається з нами. Президент частину там протестувальників запрошує до себе, на частину тільки дає якусь відповідь, і ця відповідь є досить недолугою. Ми вважаємо, що його не участь і коли його не було в Києві в такий важливий момент, якраз говорить про те, що він хоче, це підтверджує наші думки про те, що його команда хочуть знівелювати оці протестні настрої, що вони хочуть їх якимось чином розчинити, що вони не придають цьому достатнього значення. Вже ми одного такого пам'ятаємо, який так себе поводив. Тому терміново, користуючись нагодою, запрошуємо президента на зустріч з нами. Ми якраз говоримо про державу, ми якраз говоримо про те, що ми готові підставити йому плече, просто щоб він змінював риторику, не тільки риторику, а й свою поведінку, а особливо його команда. Ми хочемо зрозуміти, хто його радники є, про що йому говорять, кому він вірить. Ми хочемо побачити, що він сильний, самостійний президент. А ми зі своєї сторони готові підставити йому плече у всіх ініціативах, які приведуть Україну до перемоги, без капітулятивних настроїв, у відповіді на всі гострі питання, які задає суспільство. А возможен ли диалог, как вы считаете, еще есть ли шансы на диалог и на какой компромисс вы готовы? Все, що ми робимо останнім крайнім часом, все спрямовано тільки на те, щоб він побачив, наскільки об'єднане суспільство, наскільки воно дієве, і якраз вийшли ті люди, які можуть зробити дію, серйозну, потужний крок, і повісти за свої слова. І гасла звучали такі, що він побачив, що ці гасла є серйозні. Коли люди почнуть їх реалізовувати, будуть проблеми. Тому терміново наші дії спрямовані на те, щоб власне його посадити за стіл, де ми будемо його союзниками, де ми мислимо абсолютно державницько, де ми кажемо, що ми підтримуємо тебе, тому що ми чули його передвиборчу кампанію, деолегалізація, напрямки в Європу, створення сильної, потужної армії. Ми хочемо це бачити вже і зараз. Немає 100 днів, півроку, рік. Ми не будемо чекати. Раз тебе обрали такою кількістю людей, люди чекають цього, роби це, а ми твої союзники. От наші якраз акції були направлені на те, щоб посадити його терміново з нами на розмову, де він з нас побачить самих надійних, вірних союзників, а не тих, не побоюся там слова, мишей, які там сидять сьогодні навколо нього, і невідомо, просто невідомо, що йому говорять, як йому говорять, і до чого, а ми бачимо, до чого це приведе. Спасибо вам большое. Это был Андрей Гергерт, командир 8-го батальона Украинской добровольческой армии. Как ты считаешь, возможен ли компромисс ветеранов, патриотов с позиции власти о том, что нужно разводить войска, нужно говорить о мире? Давайте разведем. У нас не останется Золотого, у нас не останется жителей в Золотом, останется Луганской. Их просто вырежут. Бывали случаи. Откуда такие утверждения? Почему? Сколько телеканалов за последнюю неделю приехало в Золотое, в станицу Луганская, и спросила мнение жителей? Оттуда постоянно идут вести, там нацкорпус сейчас в Золотом находится. И слава богу. И звучат самые разные противоречивые мнения. То есть люди на пикет, которые приходят к нацкорпусу, они говорят, что не уходите, войска оставляйте. Туда едет министр обороны и говорит, что мы пообщались с местными жителями, они понимают нашу позицию. У нас министр обороны воевавший. С другой стороны, в Золотом остается Нацгвардия, остается полиция. Рассказать, как Нацгвардия работает? Первый же обстрел их там не будет. У них новая техника, у них хорошее денежное обеспечение. Зачем тратить свою жизнь? Он у мамы один нацгвардеец. Каждый нацгвардеец у мамы один. А люди — это мясо. Это было уже. Погубно так обижаешь всех бойцов Нацгвардии. Там не же всех. И есть и ветераны, которые Есть. воевали. Но мало. Малое процентное соотношение. Тот же вопрос к министру обороны. А он не хочет просто собрать вещи, поехать на полгодика посидеть с пацанами в Золотом? В Авдеевке. Ребята же не просто так сидят, они не просто так туда поехали. Они прекрасно понимают, что потеря этих территорий — это потеря населения и доверия населения ко всей структуре ООС. Почему? Я прихожу к тебе домой, я тебя защищаю, твою семью, да?
там помогаю с продуктами. Ребята помогают даже бабушкам, дедушкам огороды копать, там что-то поремонтировать. А тут какой-то мой командир решает, надо нам отойти. Мы тебя бросаем, уходим. Приходит к тебе Ваня, мальчик, русский снайпер. И забирают у тебя все. А ты сопротивляешься, как же так? Ну, давай попробуем физически представить. Вот, допустим, это Золотое, да? Вот позиция украинской армии, они уходят из этого городка, а там, насколько она там, на 20 километров, чтобы артиллерия не доставала до территории неконтролируемой. И там идут, отходят на несколько километров. Остается так называемая серая зона, в которой присутствует украинская власть. Армия рядом. В чем? Артиллерия разная бывает. Различные виды вооружения артиллерийского, которое может доставать. Тут не вопрос в разведении. Вы уверены, что ДНР, ЛДНР отведут свои войска? Я не уверена. А зато я знаю, что 100% они зайдут в Золотое и закрепятся на тех позициях, которые жили наши ребята. Как это было раньше. Мы в 2014-м отводили войска. У нас сколько было 200-х? Буквально за пару дней. Сейчас продолжаются обстрелы, хотя у нас мирное соглашение, мы вроде как отводимся. Почему мы должны отходить от своей земли? Это же не мы пришли, не мы под Москвой стоим, мирно курим и их обстреливаем, это они к нам пришли домой. Одним из условий разведения войск – это прекращение обстрелов в течение 7 дней. Ну, по сводкам постоянно проходят цифры о десятках обстрелах, 27 за минувшие сутки. Один раненый за минувшие сутки. Вот давайте послушаем, туда поехали, мы уже говорили, в Золотое, участники боевых действий. И давайте вот послушаем, что по этому поводу они говорят о своих впечатлениях, которые там они увидели. Хорошо. У нас, к сожалению, мне подсказывает режиссера, сейчас не готов этот синхрон, но с нами на связи военный эксперт. Доброе утро. Добрий ранок. Хочется узнать вашу позицию по поводу ситуации в Золотом. Как вы, Дмитрий, считаете, есть ли действительно такие опасения, что может произойти капитуляція при відводі наших військ? Ну, є побоювання. По-перше, відводити абсолютно нема куди. На відстань навіть 1 кілометра ми все втрачаємо стратегічні позиції. Це перше. Друге, за оцінкою української сторони, власне, позиції Збройних сил України, куди має відбутися відведення, вони наразі не готові. Тобто, фактично, якщо б ми відводили 7 жовтня, як це і було запропоновано в Мінських домовленостях, то відводили відверто в відкрите поле. Що стосується можливості загострення ситуації, то саме Бахмутський напрямок, він є найбільш небезпечним. Це місце постійної, скажімо, активізації військового протистояння 2-го армійського корпусу ЛНР. Наразі поблизу ймовірного місця розведення зафіксована присутність додаткових підрозділів 2-го армійського корпусу і, відповідно, важкої бронетехніки бойовиків. Ми неодноразово повідомляли місця дислокації. Це Стаханівський феросплавний завод і, відповідно, місто Первомай, це база ШПУ, вулиця Воровська. Це не про яке розведення дзеркальна, як про те заявляє українська сторона, не відбудеться. Навпаки, є побоювання того, що, власне, бойовики самопроголошеної ЛНР не просто займуть позиції, з яких відводяться Збройні Сили України, а використають саму момент відведення для покращення своїх стратегічних цілей. Есть ли понимание этого у нашего военного командования и у политического руководства? Готовы ли? Питання до політичного керівництва, але мені не подобається той факт, що йде відверта маніпуляція фактами. Наприклад, міністр оборони заявляє про те, що місцеві мешканці ледь не одноголосно підтримують плани щодо розведення українських військ, відведення, навіть не розведення. А в той час, як, власне, місцеві мешканці готові лягати під колеса української бронетехніки, щоб не допустити цього розведення. Це перше. Друге.
Йде відверта маніпуляція з приводу того, що у разі загострення ситуації українські війська повернуться на попередні позиції. Так от я хотів би заявити власне міністру оборони, якщо він не в курсі, що згідно тих самих домовленостей про розведення військ, першим етапом йде відповідно саме розведення, другим етапом це демонтаж інженерних споруд, і третє це розмінування територій поблизу розведення. Тобто нікуди Збройні Сили України не повернуться. Вони змушені будуть демонтувати свої інженерні споруди і залишатися відповідно на ділянках розведення. Тобто оця негативна інформація, негативний інформаційний супровід, він свідчить про те, що немає самого розуміння і відповідно стратегічних планів щодо подальших дій врегулювання ситуації на сході України. Спасибо вам большое. Это был сопредседатель общественной инициативы «Право справа» Дмитрий Снегирев. Спасибо вам большое. Ты когда воевал? В какие годы? В 14-м, 16-й, 17-й и 18-й. Почему ты решила, что ты должна идти на фронт? Ну, все пошли, я пошел, чем я Ну, не все же пошли. Ну, все, с кем мы были на Майдане. А у тебя сколько детей? Двое детей? Трое? Да, Двое. И все равно пошли. Какая разница? У некоторых по 5, по 6. Все равно пошли. У нас служила с нами еще в 14-м Майдане девочка, у которой было 5. Она сама с Луганской области. Оставила детей, пошла служить. Хотя ее дети были в зоне риска, потому что не вся территория была под контролем украинских военных. А твои дети были в Крыму или здесь? В Крыму сначала, а потом уже их перевезли в Киев. А как это знать, что они на территории оккупированной России, твои дети, а ты воюешь? Ведь можно было ожидать всего. Это риск, но тем не менее. Тем не менее, что? Все же нормально. Надо решать проблемы по мере их поступления. Было бы плохо, тогда бы думали. А как это было? Расскажи. Что именно? Война. Это как? Интересно. Интересно. Да, много новых знаний, абсолютно. В первую очередь по отношению людей друг к другу. То, что рассказывают, что сейчас стало лучше, но относительно. Раньше люди, добровольцы, да, вот наше добровольческое объединение, как Айдар, они между собой были дружны. Никто не смотрел на возраст. Хорошие командиры не делали скидки на пол. То есть мальчик, девочка, неважно. Все выполняли определенную задачу. Сейчас в новопостроенной армии, да, грубо говоря, в новопостроенной, фактически за 20 с лишним лет, все-таки местами преобладают шовинистические направления по поводу того, что женщины пошли чисто или за мужем, или за льготами. Такие же настроения наблюдаются у маршрутчиков, у кассиров автостанций. То есть девочки сесть в маршрутку с УБД – это либо полчаса скандалить, либо вызывать полицию. То есть как бы не все понимают. Было скучно, мы пошли, все. Скучно? Скучно. Майдан закончился, стало скучно. Не жалеешь? Нет, я бы сделала то же самое еще раз. Почему? А куда возвращаться? Мне, во-первых, было некуда вернуться, это раз. Уже на тот момент, когда все это началось. Потому что в этот момент Крым уже был аннексирован. Во-вторых, даже если бы мне и было куда возвращаться, я 20 с лишним лет живу в этой стране. Я здесь училась, росла, получала образование. Не встать на защиту своей страны, да, со всеми нюансами. Это неуважение, в первую очередь, к самому себе. Ситуацию в Золотом и присутствие там наших добровольцев в присущей ему манере прокомментировал нардеп от оппозиционной платформы «За життя» Нестор Шуфрич в прямом эфире телеканала ЗИК. Он так там разыгрался самый настоящий скандал. Давайте послушаем. Я зв'язався з людьми, які спілкувалися з нашими спецпризначенцями, спецназом нашим на блокпосту. Ви знаєте, що їх обурило? 10 секунд. 30 секунд. Їх обурило наступне. Вони 5 років стоять на лінії розмежування. 5 років вони не повернулися додому.
втратили своїх друзів. І коли вони побачили, як приїхали гастролери, як Які вони гастролери? Це офіцери Нацгвардії, які були під Іловайськом. Я ще раз кажу, це оцінка. Кажуть, це офіцери Нацгвардії з орденами за мужність. Гастролери. Спокійно. Що спокійно? Які гастролери? Юрій, я дам слово. Я просто про питання війни і миру говорили ті, хто воював, а не розказує про гастролерів. Ну, вот такой вот скандал. Еще раз возвращаясь к этой теме, к теме разведения войск в Золотом. Ну, если ты считаешь, что это действительно катастрофа, почему ты не в Золотом? Ведь в 2014-м ты посчитала, что твое участие необходимо. Почему сейчас нет? Надо будет, поедем. Просто сейчас, на данный момент, там больше нужна, по-моему, поддержка взрослых и сильных мужчин, а не таких мелких, как я, дамочек. Пока нет именно конкретно того сильнее, ну, что было в 2014-м. А что должно произойти, чтобы было как в 2014-м? Вяло текущие движения. Потихоньку ребята будут добиваться того, чтобы пересмотрели нюансы по поводу отведения, разведения, сведения. Поехал нацкорпус, шикарно. У нас еще есть донецкое направление, куда сейчас будут потихоньку тоже собираться ехать ребята. Я подумываю, конечно, надо сначала няньку просто найти. Вот самая большая проблема. А когда такие политики, как Шуфрич, говорят на ветеранов, что это гастролеры? Вот, у меня еще в 2014-м было предложение. Машин много, бусиков тоже запаковали, отвезли, хай гастролируют, господи. Куда? Да, в зону АТО, Золотое. Пускай погастролируют тоже. Вообще не вижу проблемы. А как ты относишься к тому, когда говорят, что эти все митинги проплачены, что туда ходят за деньги? Не ходят туда за деньги. Ну, по крайней мере, большая часть не ходит туда за деньги. Большая часть ходит, чтобы увидеть своих друзей, товарищей, пообщаться. Те, кто, как я, допустим, не хочет никуда идти, никакими деньгами их не заманишь. Я не хочу, мне психологически тяжело, например. Почему? Почему тяжело? Воспоминания. Почему все военнослужащие требуют длительного восстановления после возвращения? Почему в других странах это практикуется? Потому что воспоминания побуждают потребность организма в адреналине. Это один из самых страшных видов наркомании, адреналиновой наркомании. Тебе хочется больше, риск. Это постоянный риск. А общение со сослуживцами бывшими, с друзьями, с волонтерами провоцирует погострення кризової ситуації в голове в первую очередь. То есть сам себе ты начинаешь вспоминать, как это было интересно, ну, относительно, конечно, как это было. И тебе хочется опять, ну, надо держать себя в руках иногда, хоть чуть-чуть. То есть считаешь, еще не время? Да, пока нет. Ну, нужно отдать должное нашим политикам, которые, если сначала и так заявляли, что протесты проплачены, но потом некоторые поменяли свое мнение. И вот накануне Давид Арахамия, первый номер «Слуги народа», опубликовал у себя на Facebook извинения за свои опрометчивые заявления о том, что сам глава государства думает о протестах и о том, что они проплачены, и о том, что так заявлял Давид Арахамия. Он на своем Фейсбуке свои извинения выложил. Давайте послушаем цитату. Я хочу, щоб мені надали можливість, мені надали мандат. І я хочу бути не в розтяжки, а бути нормальним, сильним президентом. А послабляти мене різними акціями не треба. Просто не треба. Послабляю тільки мою позицію. І все. Все, що зроблено, це послабити підтримку суспільства саме президента Зеленського. Ось що зараз відбувається. Я не сказав, що вони проплачені, люди. Ні. Хтось так думає, когось заплутали, а хтось завдяки різним засобам масової інформації отримав інформацію не так, яка вона є реальною.
Твой прогноз, как будут развиваться события? Ну, здесь прогнозировать очень тяжело. Ну, тем не менее. Во-первых, это человеческий фактор. Во-вторых, это масса нюансов и со стороны власти, да, и со стороны ветеранов. Кто кому пойдет на компромиссы, на уступки. Требования, с чего все начиналось, требования по смене министра. Министра ветеранов и временно оккупированных территорий. Требования по расследованию, почему министр финансов тянет с выделением средств на 280-ю и 719-ю постанову, которая регламентирует права переселенцев-атошников и инвалидов-атошников на получение денег на жилье. Были другие вопросы по поводу задержания добровольцев. Недавно возник вопрос по поводу, по какому праву на блокпосту возле Золотого открыли огонь. То есть это были выстрелы в воздух, это были выстрелы по колесам машин. Если власть действительно хочет спокойно, тихо все это решать, да, вот чтобы не было обострения конфликта, потому что это не будет Майдан с фаерболами, пейнтбольными гранатами, это уже будет полноценное, точечное нападение фактически. Потому что оружие в Киеве есть уже давно, и его полным-полно, если они умудряются каждые 2-3 дня находить в машинах, которые просто ездят по Киеву, гранаты и автоматы. Ну, с силами полиции. То есть это уже не будет, вышли все на Майдан, это будет точечно приезды к каждому домой и точечные разговоры, грубо говоря. Понимаешь? Чтобы всего этого избежать, нужен конкретный конструктивный диалог. Первое – это смена министра у справах ветеранов и тимчасово оккупованных территорий на человека, которого выберут сами ветераны, который был где-то, его знают в сообществе АТО ООС, каждый друг друга знает. И теория 6 рукопожатий в данном случае очень хорошо работает. То есть проверить информацию про каждого, кто где был и когда, это не есть проблема. Назначать на пост, на такой пост, который связан с людьми, пережившими кризисные ситуации, да, и частично имевшие психологическое давление, человека, который вообще в этом не рубит, как говорится, ну, это глупо было, в первую очередь. И у нас на данный момент практически весь Кабмин такой, который не рубит. Ну, они же новые, энергичные. Без разницы, новые, энергичные. Чтобы менять что-то в стране, нужно начать с себя. Если уборщица тетя Глаша придет и станет министром финансов, то лучше она никому не сделает, кроме себя. А есть такой человек? Просто мы можем, конечно, теоретически долго рассуждать. У нас есть Николай Греков, у нас есть Заболотный, да, у нас масса офицеров, тот же Парус, тот же Червонь, которые будут заботиться о ребятах в первую очередь, которые будут выбивать им финансирование, которые будут регламентировать все это. И они идут на диалог. Почему собираются ГОшки разные? Они собираются не для того, чтобы откачивать деньги у государства, получать какую-то там помощь. Они собираются как клуб по интересам. Если бы у нас было хорошее, качественное Министерство ветеранов, изначально созданное, у нас бы не было 1200 миллиардов ГОшек различных. У нас бы был бы один огромный клуб по интересам, который смог бы продуктивно работать. А какие нужны, какая помощь нужна? О каких выплатах ты сейчас говоришь? Обеспечение жильем, обеспечение протезами, обеспечение лечением. Почему человек, который понимает это, сможет это сделать? Ну, ведь если он из вашей среды, из среды ветеранов, это же не значит, что он сможет чего-то добиться. Ну, кроме того, кроме понимания, вот что еще должно у него быть? Главное, сможет. Ребята протащили за год, они протащили 280-ю постанову, которая регламентировала отдельную очередь
людям, принимавшим участие в АТО, которые являются переселенцами, право на обеспечение жильем. Закон похожий в какой-то мере на закон, которым выдавалось финансирование для депортированных, и чем-то частично, некоторыми пунктами похож на закон, по которому для МВС, для офицеров МВС и ЗСУ закуплялось жилье. Но тем не менее, они его протащили. Они порядка почти 2 лет занимались этим вопросом. И Коля Греков, опираясь на мнение авторитетных людей, да, там, с их помощью, его провели во всех читаниях. 18 мая 2018 года он начал работать. 18 апреля, извиняюсь, 2018 года. Эта постанова начала работать потихоньку, начали собираться документы. Некоторые даже получили. Я не скажу, что много, но на каждую область там 1-2 человека. А какая помощь сейчас есть? Вот тебе государство как помогает? Мне лечат бесплатно. И в садике я не плачу. И все. Ну, в принципе. Ситуация такая, что, как мы уже говорили, разведение сил может произойти только после полного прекращения огня. И уже только за последние сутки их было 27. Эти обстрелы продолжаются. И давайте послушаем, что об этом говорят очевидцы. Интересно было, это как летал беспилотник ОБСЕ. Мы были ближе к позициям. Был очень такой довольно плотный замес. Были и крупняк был, и работала артиллерия с нашей стороны и с их. И как только полетел беспилотник, то все, была полнейшая тишина. Я сам лично фиксировал обстрел. Есть там видео, вы можете увидеть его. Работали там с крупных калибров, с минометов, там, 122 и так далее. Поэтому никаких белых ракет, белых сигналов не было. А когда ты воевала, ты сталкивалась с ОБСЕшниками, с наблюдателями? Можешь рассказать, как они работают? Потому что много вопросов возникает. Вот опять же, да, они появляются там, где уже все, когда все прошло, а когда что-то будет, они исчезают. Много претензий к руководителю миссии, к Сайдику, который отказывался говорить, чей Крым. Вспоминал историю, говорил, что он был еще в Российской империи, принадлежал России. А до этого туркам. Он этого не говорил. Но тем не менее, честно, за все время, что мы были в АТО, я сейчас скажу, в январе 17-го под Бахмутом они кофе пили на заправке. Это единственный момент, когда мы с ними столкнулись. А что ты думаешь об их работе? Я ее не видела. Ну, лично я ее не видела. Ну, на них же столько надежды возлагают, да? Они должны подтвердить, если произойдет разведение, если будут выполнены все условия, и там на этой неподконтрольной территории пройдут выборы, они же должны будут подтвердить, что все прошло законно, в соответствии с законами Украины. Можем ли мы доверять их оценке? Вернее, скажем так, не мы, а ветераны. Нет. Ну почему? Ты же говоришь, что ты не видела их работу. То есть ты не я можешь не их вижу. оценивать, по большому счету. Да, зато, судя по тому, что их я и не видела, там, где меня носило, извините меня за выражение, то доверять им я не могу вообще от слова совсем. Ну и давайте послушаем, как в Кремле комментируют ситуацию с разведением войск. Там по старой привычке обвинили во всем Украину. Российский президент Владимир Путин сказал, что Владимир Зеленский не в состоянии развести войска, а это значит, что конфликт продолжается и что под угрозой, в принципе, вообще встреча нормандской четверки. На нее тоже очень много надежд. Есть ли эти надежды у тебя? Есть Будапештский меморандум, подписанный Англией, точнее Великой Британией, Соединенными Штатами Америки, Украиной и Россией, о том, что Украина отказывается от ядерного вооружения за защиту. Не получается с нормандской, отлично. Давайте обратимся к Будапештскому меморандуму. Он созданный на основе англосаксонской системы права, регламентируется в международных судах, регламентируется практически по всей Европе. Вообще не проблема. Нормандцы, окей, вопросов нет. Будапешт. Они обещали нас защищать, обещали.
Спасибо. Медик батальона «Айдар» Эмма Зинченко была гостем нашей студии. Волонтер Диана Макарова, к сожалению, так не смогла доехать. Через несколько минут в эфире АТР информационный выпуск «Заман» с Олесей Галыч. Не переключайте и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Энфес. Кырым-татар кавесы. Кырым дегенімде юрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemisi, ey ana vatan. Adını aytып, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarında takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan.
Вівторок, 15 жовтня, 2063-й день окупації Криму Росією. 9:00 на годинниках. Час новин на АТР. Ви дивитеся за МАМ. Я Олеся Галич. Доброго ранку. Росія цілеспрямовано змінює демографічну ситуацію в окупованому Криму. Про це йдеться у доповіді генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша щодо ситуації на півострові. У документі чітко зазначено, Росія – держава-окупант, яка не виконує міжнародні зобов'язання. Вона примушує незгодних з окупацією залишити півострів. Натомість вже завезла туди понад 140 тисяч російських громадян, зокрема військовослужбовців та їх родини. Це більше 5% приросту населення. Це, зокрема, робиться для того, щоб закріпити спробу анексії та створити додаткові перешкоди для подальшої деокупації. Зміна демографії на окупованих територіях порушує 4-ту Женевську конвенцію. Той самий сценарій Росія реалізовувала на окупованих територіях Грузії. Для України важливо, що про це нарешті заговорив генеральний секретар ООН. Усі російські злочини фіксуються і будуть використані для притягнення Москви до відповідальності, зокрема у наступних резолюціях та міжнародних судах. Чергова провокація Кремля. Так назвав участь в офіційних заходах в Туреччині незаконно обраних від окупованого Криму депутатів Держдуми Росії голова Меджлісу Рефат Чубаров. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. 11-12 жовтня в Стамбулі відбувалася конференція щодо протидії тероризму. У ній брали участь делегації 5 країн, серед них і Росії. В її складі були так звані депутати Наталія Поклонська та Руслан Бальбек. У вечері з нагоди конференції брав участь президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Рефат Чубаров зазначив, що ці люди є безпосередніми організаторами та учасниками окупації Криму, заборони діяльності Меджлісу, арештів та переслідувань кримських татар на півострові. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Протест щодо участі так званих депутатів в офіційних заходах у Туреччині висловили і Міністерство закордонних справ України. У відомстві зазначили, що у зв'язку з цим направили офіційну ноту, а також викликали в МЗС посла республіки в Україні. Один поранений український військовий та більше 2 десятків обстрілів. Минулої доби на Донбасі проросійські найманці знову застосовували заборонене Мінськом озброєння. Гатили з великокаліберних мінометів, гранатометів, різних систем та стрілецької зброї. Під вогонь потрапили Новотроїцьке, Водяне, Лебединське, Золоте та Новолуганське. Сьогодні вже зафіксовано 4 обстріли українських позицій. Марші, пікети та протести. Так Україна відзначила День захисника. Це свято 14 жовтня відзначалося вже в 6-те. У Києві традиційно вшанували героїв УПА та сучасної російсько-української війни. Тисячі ветеранів пройшли ходою серед містям столиці. Проте спочатку активісти нагадали про воїна, який несправедливо утримується в італійській тюрмі Віталія Марківа. Подробиці далі у сюжеті. Надіюсь, що весь цивілізований світ зрозуміє, що не ми розпочали цю війну, не ми вторглись в чужий край, але ми не хочемо чужого, лише свободу, незалежність та право вибирати, яким шляхом рухатись, як жити. Дружина Віталія Марківа зачитує уривок з його листа. Українця в Італії засудили до 24 років ув'язнення. Віталій Марків – боєць Нацгвардії. Його звинуватили у вбивстві італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі. 2014-го той незаконно поїхав у зону бойових дій через неконтрольовану Україною ділянку кордону. Загинув під час мінометного обстрілу поблизу Слов'янська. Однак тоді, за словами побратимів Віталія Марківа, мінометів у Нацгвардії взагалі не було. У 2014 році ми прийшли ржавими автоматами. Нацгвардія тоді не мала мінометів, якими обстріляли журналістів і від поранень осколків яких вони загинули. На горі Карачун, де знаходився тоді Віталій, мінометів не було. Марків, свободу! Марків, свободу!
свободу! Віталій Марків уже понад 2 роки в неволі. Щоб підтримати його у День захисника України, активісти спочатку зібралися біля Міністерства закордонних справ, а згодом рушили до італійської амбасади. Серед учасників акції був і колишній політбранець Олег Сенцов. На днях я внимательно вообще прочитал все материалы, которые доступны по этому делу. Поэтому пришел сюда, потому что считаю, что он невиновен. То, что он там был, не значит, что он убил этого журналиста. Это однозначно, и в суде это не было доказано. То есть это однозначно политическое дело. Он однозначно політично заключений. Тим часом на традиційний марш у столичному парку Шевченка збираються кілька тисяч людей. Акція з нагоди річниці створення Української повстанської армії цього разу застереження і для нинішньої української влади. Таке враження, що ця влада, яка підтримується олігархами-латифундистами, прийшла для того, щоб швидесенько розпродати українське найсвятіше, що є – нашу землю. Одне з наших завдань і гасел сьогоднішнього маршу УПА – це ні капітуляції, ні ухвалення закону про особливий статус Донбасу, пролонгування його дії, ні тим так званим антиукраїнським мінським угодам і їхньої дорожньої карти формули Штайнмаєра. Учасники ходи розгорнули величезного українського стяга та у супроводі музиканта колоною рушили на Банкову під офіс президента. Ворогам української нації тричі! Ні капітуляції, тільки перемога. Під таким гаслом годиною пізніше в парку Шевченка розпочалася ще одна акція. Зібралися тисячі ветеранів бойових дій на Донбасі. В мене відчуття гордості за нашу націю. Сьогодні таке велике свято, День захисника вітчизни. Території, за які пролито нашу кров, здавати не можна, бо це прямий шлях до Ростову, або хтось отримає нижче спини вила. Всю дорогу до Майдану Незалежності колону супроводжували звичайні люди. Обабіч вулиць їх було ледь не стільки ж, як ветеранів. Нам нужна победа, нам не нужна капитуляция, поэтому мы свою гражданскую позицию вот так выражаем. Нужно освобождать Донецк, а не уступать территории Луганской и Крым. Поэтому слава Україні! Ми хочемо миру не будь-якою ціною, ми хочемо перемоги. Щоб Росія пішла з нашої країни і все повернулось так, як було. Крим був український, Донецьк і Луганськ були українськими містами, і наші люди були українцями. У 2014 році в Криму єдиними українцями оказались кримські татари, за що їм велика подяка, шана, назавжди. Ходу завершили на Майдані Незалежності. Тут запалили фаєри та димові шашки, як нагадування, що Україна налаштована тільки на перемогу над окупантом. Владислав Стужук, Вікторія Козуб, Надія Михайлова, Максим Кондратенко, Алі Карімов та Асан Емінов. Заман. АТР. Державні нагороди та годинники бійцям 92-ї бригади вручив з нагоди Дня захисника України президент. Напередодні Володимир Зеленський відвідав Донеччину. Він поклав квіти до пам'ятника захисникам Авдіївки та вшанував пам'ять Героя України, заступника командира батальйону 72-ї бригади Андрія Кизила. У своєму виступі президент зазначив, що анексія Криму та події на Донбасі, які призвели до тисяч жертв та втрати українських територій, стали шоком. Такі моменти є дійсно моментами істини, коли у цілого народу є тільки 2 шляхи. Перший – здатись і назавжди зникнути з лиця землі, або народитись вдруге. Ми обрали саме цей шлях. Чому? Відповідь дуже проста. Бо ми українці, вільні і незламні. Це все, чим встигаю поділитись. Вже за мить інформаційний ранок на АТР продовжить Роман Спірідонов. Актуальну інформацію шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів на нашій YouTube-сторінці. Підписуйтесь, не давайте Роскомнагляду шансів блокувати нас в YouTube. Гарних вам новин і побачимось опівдні.
кавеса. Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, Венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ олды, құрғаққа девірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан гизленді. Ама пак суыны ос қалқы, авдет олажақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар қайнағанжы. Продолжается информационное утро на АТР, и гости этого часа Ленора Аметова и Айше Асанова, жены политузников Кремля, крымских татар, которых оккупанты необоснованно обвинили в терроризме. Марлена Асанова и Эрнеса Аметова. Доброе утро. А поговорим начнем наш разговор с провокации Кремля. В минувшую субботу президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган в Стамбуле встретился с российской делегацией. Все бы ничего, если бы среди заморских гостей не было так называемых депутатов Российской Госдумы от аннексированного Крыма Руслана Бальбека и бывшей прокурорши Натальи Поклонской. В украинском МИДе на скандальную встречу отреагировали нотой протеста, немедленно пригласили посла Турции в Министерство иностранных дел для объяснений. Провокацией назвали эту встречу в представительстве президента в Крыму, а также в Меджлисе крымско-татарского народа, и осудил эту встречу Всемирный конгресс крымских татар. Там это назвали провокацией. И сейчас с нами
должен быть с нами, мне подсказывают режиссеры, президент Всемирного конгресса и председатель Меджлиса крымских татар Рифат Чубаров. Мы ждем с ним связи, а пока возвращаемся в студию к нашим гостям. И поговорим уже о вашей судьбе, о судьбе ваших мужей, которых незаконно задержали. Там уже 6-й год самопровозглашенная власть на полуострове, она преследует крымских татар, обвиняет их в несуществующих преступлениях. И 11 октября исполнилось ровно 2 года с того дня, как мужей наших сегодняшних гостей Марлена Асанова и Эрнеса Аметова вместе с еще 4 крымскими татарами арестовали российские силовики. Дальше все прошло по традиционному сценарию. Закрытые суды, тайные свидетели, обвинения, давление, не подкрепленные никакими фактами доказательства, экспертизы, сделанные непрофессиональными, некомпетентными людьми, нечеловеческие условия содержания в СИЗО, этап в Ростов. И первое слушание по сути этого сфабрикованного дела назначено уже на 29 октября. А вот фигуранты так называемого дела о терроризме ялтинцы Муслим Алиев и Вадим Сирук, и Мирусин Кукуин, Ербекиров, Арсен Джипаров и Рифат Алимов, это из другой, уже из ялтинской так называемой группы, крымских татар, которых тоже обвиняют в терроризме, могут получить 98 лет за решеткой. По крайней мере, об этом просил судей Южного военного суда прокурор во время прений в прошлую пятницу. Об этом мы поговорим попозже. А сейчас, как мне подсказывают режиссеры, с нами на связи председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Доброе утро, Рифат ага. Доброе утро. Есть ли уже какая-то реакция на так называемую встречу коллаборантов Бальбека и Поклонской с президентом Турции Реджепа Тайипа Эрдогана? Вот есть нота протеста нашего МИДа, есть решение Всемирного конгресса крымских татар, решение Меджлиса, которое называет эту встречу провокацией. Известна ли реакция наших турецких партнеров? Я могу сказать то, что мы о том, что на приеме в рамках конференции встречи спикеров 5 государств к президенту Турции Реджепу Таипу Эрдогану были представлены национальные делегации стран-участниц этой конференции. И в составе делегации в составе делегации России были представлены так называемые депутаты, незаконно избранные на оккупированной территории Украины. Мы вступили в консультации с чиновниками МИДа Турции. И на сегодня мы имеем такую, скажем, неофициальную информацию в том, что такая ситуация могла сложиться в результате согласованности позиций между разными ведомствами Турецкой Республики. Конференция спикеров 5 государств, я назову эти государства, это Китай, Афганистан, Пакистан, Россия и Турция. С парламентом Турции, Великим национальным собранием. И, насколько мы теперь понимаем, неучастие в подготовке конференции, скажем так, МИДа Турции привело к фасадной ситуации. Как вы считаете, удалась ли российская провокация? Можно ли назвать это удачным их политическим ходом или нет? Она удалась в том отношении, что российская пресса, к сожалению, пропадает звук. Российская власть во временно оккупированном Крыму попытались показать эту ситуацию как будто бы признание Турции склонности временной оккупации, попытки аннексии Крыма.
могу, если сказать, что эта тема несколько дней оживленно так представлялась жителям Крыма, то можно сказать, что провокация удалась, именно провокация удалась, как событие, живущее несколько дней. Как нам поступать в нашей стране, скажем так, чтобы не допускать подобных историй? Я думаю, что здесь Министерство иностранных дел Украины также надо вынести свои уроки и еще раз вступить со всеми нашими партнерами. А вот в таких случаях или вот в таком аспекте, что касается незаконности проведения выборов во временно оккупированном Крыму, надо еще раз просто освежить нашим партнерам решение Генеральной Ассамблеи ООН, Европейского парламента, Совета Европы, ОБСЕ о том, что Крым является оккупированным Российской Федерацией, о том, что так называемый референдум, на который пытаются в таких случаях ссылаться российские власти, является юридически ничтожным. И еще раз предупредить наших всех далеких и близких соседей о том, что любое решение или любое действие, в которое будут вовлечены жители Крыма, назначенные российской оккупационной властью, депутатами или какими-то чиновниками российской оккупационной власти, это будет нарушение нарушение решений, принятых международными организациями. Еще один вопрос, Рифат Ага. У нас здесь в студии жены политузников Эленора Аметова и Айше Асанова, супруги Марлена Асанова и Эрнеса Аметова. И говорить мы будем об их судьбе и о возможном обмене, о котором все чаще и чаще говорят здесь на материке. Были заявления министра иностранных дел Пристайко о том, что это вот-вот может произойти. Правда, уже вчера Москалькова, российский омбудсмен, заявила, что ей ничего об этом не известно. И этот обмен связывают с форматным переговором там, в нормандском формате. И, в общем, много-много разных вопросов возникает. Как вы считаете, состоится ли этот обмен, который анонсировали с участием крымских татар? Разумеется, я и как представитель татарского народа, и просто как человек, и тем более человек, знающий лично знающий часть тех людей, которые сейчас лишены свободы российскими оккупантами. Я очень бы хотел, чтобы эти люди немедленно были освобождены, и чтобы новые люди в Крыму, неважно какой национальности, чтобы они исследованием и обыском, ранним вторжением в семьи. Я бы этого очень хотел, но я и как вы все понимаю то, что пока существует и продолжается оккупация, то это просто неизбежно. Неизбежно новое и новое зло на территории Крыма. Это очень больно, я понимаю, и говорить, и слышать, но это правда. Теперь то, что касается обмена. Мы работаем вместе с теми, кто вовлечен в этот процесс, я имею в виду официальные структуры украинского государства. И, разумеется, делаем все для того, чтобы были освобождены все заключенные Крыма. Но я повторю то, что я говорил на встречах, в том числе и с родственниками заключенных в эти дни. Обмен состоится лишь в том случае, когда Путин посчитает, что условия торга, выдвинутые им, они выполняются теми, перед кем он поставил эти условия. Это мы используем слово «обмен». Это мы говорим «освобождение». У Путина таких слов в лексике нет. В его
зависимости от того, если ему если он делает вывод о том, что западное сообщество уступило в его требованиях, Украина уступила ему в требованиях, тогда он, возможно, освободит часть политзаключенных или всех политзаключенных. Все зависит от того, насколько будут уступки требованиям Путина в части уступок России. Путин всех политзаключенных, заложников, военнопленных разглядывает исключительно как живой товар. Спасибо большое, Рифат Агай. Это был Рифат Чубаров, председатель Меджлиса крымского татарского народа и президент Всемирного конгресса крымских татар. Есть ли у вас надежды, что обмен будет и в этом обмене будут участвовать ваши мужья? Айша, давайте с вас начнем. Добрый день. Ну, честно сказать, иллюзий не питаю. Почему? Потому что это, насколько мне известно, это зависит только от стороны президента Российской Федерации. То есть пойдет он или не пойдет на какие-то договоренности. Ну, надеемся все равно, так как надежда, как говорится, да, она у нас есть, и мы верим, благодаря Всевышнему, что что-то должно произойти все равно. И от себя зависящее мы делаем. Для этого мы приехали сюда, преодолев большие трудности, препятствия, оставив своих детей дома для того, чтобы напомнить о том, что в Крыму находится незаконно арестованных 63 человека. Элеонора, есть ли у вас надежда? Когда я уезжала, дети не хотели отпускать, потому что после обыска у них страх, что они останутся одни. И я сказала, я делаю шаг к тому, чтобы папа скорее вернулся в семью. И у меня очень большая надежда, что благодаря тому, что мы освещаем, рассказываем о наших мужьях, что в скором времени случится это чудо, которое мы все ждем. Кстати, как проходили контрольно-пропускной пункт? Потому что приходит много информации о том, что ФСБ задерживает всех, кто выезжает из Крыма, в основном даже крымских татар, правозащитников, по несколько часов там допрашивают. Как вы проехали? Немножко меня не могли понять, родинка соответствует, нет, вот очень долго. А так вроде все нормально. А вы первый раз? Вы же не первый раз едете? Первый раз. Вы первый раз ехали? Расскажите, на каком этапе сейчас так называемый суд по вашим мужьям? Что сейчас происходит? Сейчас наши мужья с 12 сентября этого года, 19-го, этапированы в Ростов-на-Дону. Вот с 12 сентября по определенный какой-то, можно сказать, месяц мы не знали, каким образом происходит этап, что с ними, так как вот этот процесс, он как под большим секретом происходит. Но теперь они в Ростове-на-Дону. Наш адвокат Эмиль Курбединов посетил моего супруга, рассказал очень много интересных вещей касательно этапа, как происходил этап. Это очень трудный, можно сказать, нечеловеческих условиях. Почему? Потому что их сажают, как сказали, в стаканы такие, они там 50 на 50, очень узкие и маленькие. То есть человек садится, заключенный, и у него еще помимо этого с собой вещи, сумки, которые они берут, и их даже некуда ложить, и их бросают прямо на них. И так они едут часами, то есть до Краснодара. До Краснодара им, по-моему, насколько мне известно, один раз остановили, чтобы исправить свои нужды, и не дали даже помолиться. Сразу это все происходит, и кроме этого, мы в быстрой такой форме, Потом в Краснодаре они сразу, что касается моего супруга, посадили его в карцер.
Это, то есть он там сидел один, в которых бегали крысы огромные. Не было, ну, стояла такая раковина, он написал письмо, стояла такая раковина, через которую не было слива, то есть там просто ведро стояло. И вода стекала, и это ведро нужно было ну, выливать периодически, да, когда там умываешься. И на что муж сказал: вы знаете, когда мы вернулись в Крым в 80-х годах, мы сразу же создали себе эти условия. То есть, а сейчас уже 21 век, и у вас до сих пор нет условий, то есть для людей, чтобы вот они хотя бы как-то вот какие-то минимальные, да, условия создать узникам. Я вас перебью. У нас на связи Эмиль Курбединов, адвокат, Да. в том числе и вашего супруга, и адвокат так называемой Ялтинской группы. Доброе утро, Эмиль. Да, доброе утро. Доброе утро. Так называемая прокуратура Крыма попросила для ялтинцев Муслима Алиева, Вадима Сирука, Мирусина Куку, Инвера Бекирова, Арсена Джипарова, Рифата Алимова 98 лет за решеткой. Почти 100 лет за преступления, которые они не совершали. Можете прокомментировать этот процесс, который проходил, да, и какие перспективы, как вы думаете, у ваших подзащитных? Только одно примечание: не прокуратура Крыма, это очень важно, а военная прокуратура Российской Федерации. Эти люди судились в военном суде, обвинение представляла военная прокуратура, да, что мы считаем является вообще нарушением гуманитарного права и военным преступлением в международных рамках. Комментируя это, мы много об этом сказали. Например, как говорил мой коллега Эдем Семедляев, для Инвера Бекирова, считайте, это пожизненное лишение свободы, 20,5 лет, абсолютно немыслимые сроки за там, позицию, политические взгляды и так далее, и так далее. Все, что представлено стороной обвинения и ФСБ, это записи разговоров этих людей при встречах. Больше ничего они не совершали. Вот. Это, конечно же, ужасная практика, которая существует на территории России, и это, без сомнения, это репрессии в отношении коренного народа, от крымских татар, и крымских мусульман по национальному и религиозному признаку. Что дальше? Когда, там, я так понимаю, дальше прения и приговор уже вот-вот должен быть, да? Какие сроки? Да, на следующей неделе, понедельник, вторник, среда, я думаю, прения остались там несколько адвокатов, сами наши подзащитные, и так называемое последнее слово наших подзащитных, и суд уйдет в совещательную комнату. Я думаю, что, к сожалению, уверен я, что суд не уйдет далеко от того, что потребовал прокурор, военная прокуратура. Это, скорее всего, плюс-минус будут такие же сроки, какие потребовала прокуратура. Из практики мы видим, что это так. Мы вспомним последние приговоры. Это Симферопольской группе и первой Бахчисарайской группе. 17 лет, 9 лет там, и так далее. Лишение свободы в колонии строгого режима. Есть еще так называемая вторая бахчисарайская группа, вот жены фигурантов, вот сейчас у нас в студии. Там уже в конце месяца тоже, да, должны уже приступить к к рассмотрению по сути процесса. Очень долго шла там эта подготовительная работа. Какие перспективы, тоже какие сроки вы оцениваете, как все будет проходить? Все эти уголовные дела в военном суде проходят как под копирку, шаблонно абсолютно. Вот, поэтому я считаю, что пока не будет политической воли в России, да, эти дела будут проходить так, что приговоры будут вот такими ужасными и абсолютно немыслимыми сроками заканчиваться, да, в отношении крымских татар, вот, политзаключенных. Вот, они абсолютно шаблонные, обвинения в них абсолютно шаблонные, и доказательства также. Но что примечательно, по второй Бахчисарайской группе, здесь вообще люди в количестве нескольких десятков были в мечети, находились в мечети и разговаривали чисто о общеисламских
темах, там не было никакой политики, никаких там оценок каких-то и так далее. Были чисто исламские темы. Вот, но уже не зная, за что прицепиться, вот эту беседу в мечети в Бахчисарае они отправили на экспертизу, которая полностью извратила все, что там происходило, да, и вынесла, так скажем, свои выводы о том, что это было якобы тайное собрание террористов, которые обсуждали там не весь что и так далее, и так далее. Вот этим примечательно будет это дело. Я думаю, оно вот в этом смысле не похоже на все остальные. Здесь разговоры были в мечети, там было около 50 человек. Например, Сервер Мустафаев там сказал буквально пару слов, несколько слов, вот, и вот ему грозит до 20 лет лишения свободы. У нас тут участились разговоры об обмене, и в том числе с участием крымских татар, которые сейчас в российских застенках находятся. Известно ли вам что-то об этом? И может ли идти речь как раз о фигурантах так называемых дел, так называемом терроризме? Ну, я вам скажу так, мы глубоко не включены в эти процессы. Мы, конечно же, будем рады любому освобождению наших политзаключенных, наших друзей, но понимаем, что это в корне не решает проблему. Но все-таки, если такие процессы идут, ну, нас уверяют, что они идут каждый день, я надеюсь, что все крымские татары, которые сегодня находятся преследуются по политическим, там, по национальному, религиозному признаку, что они будут включены в эти обменные списки, что они в ближайшее время вернутся в семьи. Вот. Но также мы понимаем, что, конечно, в корне эту проблема это не решает. Вот. Ну, как вот такая позиция на сегодняшний день у нас. Спасибо вам большое. Это был адвокат Эмиль Курбетдинов с последними подробностями о политических делах в Крыму. Когда вам последний раз удалось увидеться с вашими мужьями? Дают ли вам свидания? Последний раз видели на последнем суде, который был в Крыму. И то не виделись, а стояли на улице. Даже не пустили. Когда это было? Как все проходило? Расскажите. Это было в июне месяце. Тогда им продлили до 9 августа. Вот, как обычно, это закрытые заседания. Нас даже не пускают в коридор судебного заседания. Мы все судебное заседание ждем на улице. Ну, ждали вот эти. То есть вам увидеться не удалось? И бывает так, что если у судьи хорошее настроение, он на оглашение может позвать. Ну вот последний раз нас даже и не позвали на оглашение, мы их не видели. Но... Как дети переживают разлуку с отцами? Очень тяжело, да. У нас 4 детей, вот у Леонора 2 мальчиков, да. Ну, конечно, они очень тяжело переживают, потому что даже прошло сейчас уже 2 года, да, как их забрали незаконно с домов наших, да, то психологическая вот эта травма у детей, это долго будет, да, проходить, так как вот уезжая далеко или уходя просто из дома, да, вот как у Элеоноры сын, да, они нас не пускают лишний раз никуда, и дочка мне постоянно спрашивает: ты вернешься, тебя не заберут как папу. То есть вот этот страх психологический, ну, я не знаю, когда он уйдет, но это тяжело. У меня сын задает вопрос, когда я его отводила в школу: мам, я когда вырасту, меня тоже заберут? Дальше вопросы на стук в дверь. Вот 2 года прошло, на стук в дверь, дети говорят: кто там? То есть этот страх, он не уйдет. Младший ребенок говорит: почему не выбрали именно нашу дверь? То есть это постоянные разговоры о том, почему именно пришли за нашим отцом. Ведь он ничего не сделал. Где справедливость, почему он до сих пор не дома? И это постоянно. И самое сложное, то, что тебе нужно прятать слезы, нужно быть сильной. И наша жизнь — это зарабатывание денег, борьба за мужа, воспитание детей, морально поддерживать их на позитиве. Потому что иначе это будут неуверенные, замкнутые дети с обидами и злостью. И вот именно эта борьба для того, чтобы быть на позитиве и верить, что очень скоро это все разрешится, поэтому мы приехали сюда.
Мы хотим, чтобы наши семьи воссоединились, потому что все те, кто сейчас находится за стенками в тюрьме, это примерные отцы, мужья, и это действительно люди, которые показательны их семьи. То есть это крепкие браки, это хорошие отношения с соседями. То есть, и еще вот очень важная фраза, которую я запомнила. Когда в 2014 году был первый обыск, мы, естественно, все об этом узнали, был шок, что такие сроки дают там 20 лет. И я тогда мужу сказала, 20 лет дети не увидят отца. Но я не думала, что постучатся в мою дверь. И через 2 года пришли к нам. У вас на столе открытки. Это Да. чьи? Кто писал? Это вот мои дети пишут своему отцу. Для них он герой. Они вот, эта дочка написала. Давайте мы сделаем так, чтобы камера увидела. Дайте мне, пожалуйста. Да, да, вот эта дочка писала, они такие вот именно с сердечками. Это вот она хочет показать свою любовь отцу. Вот, они если ждут их. Позвольте, я прочту. Да. «Баба, мой герой, я тебя люблю очень, твоя София». «Мой бабака, герой, я тебя люблю очень, скучаю, твоя София». Это все от дочки. Это вот, да, это вот от сыновей. Они постоянно пишут письма, отправляют открытки для того, чтобы вот и мы их взяли сегодня, чтобы показать вам, чтобы вот у нас будет сегодня акция «Капканы» на Софийской площади, да, там будем показывать. Мы сделали вот такие брошюры, это 63 человека, которые незаконно удерживаются. Давайте тоже покажем брошюры. Да, вот их. То есть это все... Вот как раз ваши Да, мужья. это наши мужья, и здесь вот все незаконно арестованные. Мы будем их сегодня раздавать, о том, чтобы люди знали, что в Крыму происходит. Эта акция «Капкан», она по всем городам, крупным городам Украины уже прошла, да? Расскажите поподробнее об этой акции. Ну, сегодня мы будем непосредственно сами участвовать в этой акции. Мы рассказываем о том, что... Это сегодня в 12:30 на Софийской площади. Да. Если есть у кого такая возможность, я приглашаю присоединиться, прийти поддержать этих женщин и всех, кто нуждается в такой поддержке, не оставаться равнодушными и прийти и потратить там хоть несколько минут, чтобы высказать свою поддержку. И так как вот и все эти 63 человека, все вот если почитаете, да, в основном все получили высшее образование. Все характеризуются только с положительной стороны. Кто-то живет в Симферополе, там их знают. Что касается моего супруга, в частности, да, то он по профессии филолог и является предпринимателем, да, после того, как он проработал в школе. Он преподаватель крымско-татарского языка и литературы. Он с душой подходил к урокам, даже получил звание «Учитель года», диплом ему вручили. Но так как он любит развиваться, и вот чтобы охватить более крупный масштаб, он открыл в Бахчисарае караван-сарай «Салачек», да, это культурно-этнографический центр, с кофейней, мини-музей, в котором он встречал своих гостей, окунал их в быт и культуру крымско-татарского народа, показывал красоту нашей религии, и где люди могли пить со старинных кружечек, да, кофе, варил кофе со старинной турки джезве, да, такая джезве у нас называется. То есть он по всему Крыму еще ездил, покупал вот эти все вещи старинные, где находил. И там же в этом центре проходили встречи семей, политузников уже, да, там собиралась крымская солидарность. И наверняка именно это ему и не простили. Конечно, первый обыск произошел именно в кафе, второй обыск уже происходил у нас дома. Все это вот сопровождалось видеосъемкой с их стороны, да, со стороны силовиков. Они все это снимали в 6 утра, взломав двери, ворвались к нам в дом в масках, с огромными автоматами, направив их на мужа, уложили его на пол, надели наручники. Все это дети видели, естественно, они плакали. И в 7 утра уже ФСБ, да, Федеральная служба безопасности, на всех телеканалах показали, что якобы в Бахчисарае раскрыли террористическую ячейку. Хотя
То есть их еще, по сути, не обвинили ни в чем. Ну, это к вопросу о так называемых журналистах в Крыму, Да, которых как бы стандарты это такое дело для них второстепенно. Поймали, презумпции невиновности не существует. ФСБ сказали, Да. значит террористы. Ваш супруг был блогером, да? Да, Эрнест по образованию юрист, но его увлекало очень творчество. И он занимался фотографиями, видеосъемкой, и параллельно он делал из меди джезве. Такая вот старинная турка, которые обратили внимание на его работу и пригласили учиться в Турцию. Он не поехал, чтобы не оставить нас, семью. Его была идея Эрнеса создать блог и показывать жизнь в исламе. Конечно, так как мы являемся крымскими татарами, мы показывали наши традиции, обычаи. И Эрнест до ареста снимал ролик о депортации крымско-татарского народа. И вот знаете, я вспоминаю то, что говорил мне дедушка, как их выселяли. В 2017 году мы с мужем совершили хадж. Это обязанность каждого мусульманина. И не прошло и месяца, как в наш дом рано утром ворвались ФСБ. И то, что я пережила то утро, я думаю, все мои дети, я вспомнила депортацию нашего народа. И недавно мне муж с Ростова через адвоката передал письмо, где он сказал: произошла вторая депортация. Меня выселили из родной земли. То есть его насильно вывезли с территории Крыма. Несмотря на то, что вас, ваши семьи лишили кормильца, то, что у вас постоянно вы вынуждены ездить в Ростов, и в это время еще и искать деньги, как зарабатывать, содержать семью. У вас еще хватает силы на видеоблог? Вы ведете свой блог? Да. «Секреты мусульманки» он Да. называется? Да, я веду блог для того, чтобы люди видели абсурд. И благодаря моему каналу, на котором уже 125 тысяч подписчиков, люди услышали о проблеме. Они стали интересоваться новостями. И они узнали, что происходит в Крыму. Ну, я смотрю, у вас здесь очень разнообразная тематика. Детская одежда, как правильно варить кофе, домашнее обучение. То есть это такой семейный блог. Да. Как вы находите в себе силы говорить еще на, ну, скажем, на отвлеченные темы? Находить время и возможности думать о том, как варить кофе или как правильно одевать детей? Во-первых, нужно людям показывать, что нужно быть сильной, потому что, чтобы писать письма мужу, поддержка мужу – это стойкость супруги. И так как у меня 2 сына, и мне нельзя опускать руки, потому что если я опущу руки, я не смогу бороться за свободу своего мужа, я не смогу людям показывать красоту ислама, потому что вот один из роликов, отец Эрнеса, ролик набрал 5 миллионов просмотров. Если вы введете в Ютубе плов, то выйдет его. И все знают, что у этого человека арестован сын. И если вы почитаете комментарии, которые люди пишут, абсолютно разных конфессий, национальности, они говорят: мы с вами, держитесь. У достойного отца достойный сын. Так что мой канал помогает показать, что это обвинение абсурдное. А как вашим детям живется в Крыму? Они же ходят в школу, они там среди одноклассников. Нет ли там такой атмосферы, не создают ли там учителя или окружающие какое-то вот клеймо террористов, детей террористов не вешают на ваших детей? Можно я отвечу сначала? Задавали вопрос. Первое время дети. У меня сын учится в крымско-татарской школе, мы в одном классе дети. И задавали вопрос: а за что твоего бабашку забрали, папу? Он говорит: за то, что он ходил в мечеть. Потому что Эрнест прихожанин мечети, где велась скрытая аудиозапись. Это была обычная беседа на исламские темы, в которой, почему Эрнест попал в тюрьму, в которой он задал вопрос, правильно ли, что хадисы формируют нрав человека. В деле было 2 записи, но потом одну убрали, потому что это был не Эрнеста голос. И только за этой записи мой муж сейчас находится в таких нечеловеческих условиях. Когда я задала вопрос следователю... Можно цитату? Как звучит эта фраза? Да, получается, мой супруг задал вопрос Сулейману, по-моему, Сулейман вел беседу, он говорит: получается, что хадис, это история,
формирует нрав человека. То есть это как относиться к родителям, да, что рай у ног матерей, как относиться к супруге, как укрепить отношения. То есть это не связано ни с политикой. И когда Эрнест говорил в оправдание свое, я каждую пятницу в интернете объявлялась о беседах, которые проходят в мечети каждую пятницу. То есть это открытое заведение, да, это обязанность каждого мусульманина посещать мечеть. И вот на таких вот собраниях за одну речь, которая абсолютно не политическая, не какая-то не угроза обществу и так далее, не подтверждение к чему-то там, кому его могут относить. Вот он сейчас, ему грозит от 10 до 20 лет лишения свободы. Ну, если честно, звучит как какой-то абсурд. Это то есть, правда. Как такое? Да. Ну, тут даже какой-то их логики невозможно простроить. Здесь нет логики. Как бы, и вот я это хочу объяснить? про детей сказать, что когда ребенок учится в крымско-татарской школе, и когда дети говорят, за что взяли отца, он говорит, за то, что он ходил в мечеть, и дети спрашивают, а разве за это сажают? То есть это правда, это вот наш сегодняшний Ну, это, оказывается, реалий. сажают. Как вашим детям живется? Ой, как живутся. Сейчас вообще на протяжении 5 лет вообще нахождение, да, Крыма под юрисдикцией Российской Федерации, ну, я могу сказать смело, народ живет в постоянном, да, репрессиях, давлении, страхе. И дети это понимают. После обыска они очень сильно повзрослели. И вот то клеймо террористов, которые хотят повесить на моего супруга, на всех остальных 63 человека, да, все понимают, что это ложь, абсурд. Потому что видели изначально, знают этих людей непосредственно, да. И дети с гордо поднятой головой, наоборот, ходят и говорят, да, что это неправда, потому, ну, как, что такое террористы? Террорист – это тот, кто несет угрозу, какой-то там, да, который, ну, к примеру, вот зашел в школу, расстрелял, да, там, и так далее. То есть теперь, как было, да, в Керчи, теперь говорит, на самом деле, то есть это все тоже и нашего, да, моего супруга, детей, отца моих детей, то есть знал весь город. И все, наоборот, приходили, поддерживали и сочувствовали. Держись, говорит, тебе нужно, ну, что касается моего старшего сына, да, все его одноклассники, он пришел ко мне и говорит, мам, ты представляешь, я боялся идти в школу, ну, в первый день. А на самом деле все подошли и мне говорят, держись, мы тебе, ну, мы с тобой, если что-то нужно, мы тебе поможем, мы все понимаем. Ну, вот в такой реальности мы живем. То есть все прекрасно понимают, в какой мы реальности живем. И вот мы ведем, как говорят, да, мирное сопротивление благодаря нашему народу, которым на судах постоянно вот адвокаты выходят, мой муж и все остальные, да, они постоянно придают слова поддержки своему народу, который в трудную минуту рядом подставил свое плечо, помогает как им морально, то есть поддерживать у здания судов, нам морально, да, финансово, физически, со всех сторон. То есть это вот действительно это помогает, это дает силу для того, чтобы, вот, как вы говорите, да, вести борьбу для освобождения наших мужей, всех незаконно арестованных. Как я уже сказала, да, мы вот для этого сюда и приехали. Мы делаем шаги для того, чтобы, ну, как через обмен или там, ну, мы будем очень рады, или еще каким-то образом, да, что все они вышли на свободу. Нет ощущения безысходности и бессмысленности этой борьбы у вас? Нет. Вот мы даже вместе в один голос сказали нет, потому что, вы знаете, это в нашей религии, да, наша вера говорит о том, что всегда нужно уповать на Всевышнего. И, как говорится у нас в Коране, да, в истории нашего одного из пророков, Мусы, да, Моисей по-другому, когда уже люди в безысходности были с ним, которые пошли за ним, и фараон за ним, да, за ними гнались, вот уже море, им бежать некуда, и люди, вроде бы как была безысходность, но Всевышний послал выход, и море раскрылось, и они перешли. И вот также мы ждем помощи и боремся, и будем бороться. Можно за сказать освобождение слова наших благодарности. мужей.
Это очень быстренько, потому что у нас заканчивается эфир. Я хочу сказать всем огромную благодарность выразить, потому что ваша поддержка всех абсолютно помогает стойко выстаивать это испытание нашим мужьям, потому что они знают, что за них говорят. Также нам вы все даете стойкость, потому что мы уверены в невиновности. И не было ни дня после ареста, чтобы нам было стыдно за наших мужей. Спасибо. Айша Асанова и Элеонора Аметова, жены крымских политузников, были гостями нашей студии. Сейчас Заман на крымско-татарском с Гульсум Халиловой, а мы в этой студии будем вас ждать через 15 минут. До встречи. Энфес. Кырым-татар кавесы. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз өсерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімем көсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтермен. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келір. Таш қаяларыны тешерім. Эшерім. Чатырларға көтерілерім. Андан эшіттірсіз менің сесім.
Селям алейкум. АТР телеканалының яйнында заман. Бүгін октябрьнан 15 студияда сіздер үшін мен Гульсум Халилова çalışам. Русия махсус ишғал етілген Қырымдан демографик вазиетні дейіштіре. Бұақта Бірлескен Миллеттер Тешкілаты баш кетібі Антонио Гутерришнің Қырымдаки вазиетілі бағылы беянатында білдірілі. Весиқада қайт етілгеніне көре Русия халқара қайделеріні еріне кетірмеген тежавуз жедебілеттір. О ишғалны қабул етмегенлеріні ярамаданы терк етмеге мечбур еті. Бұнен берабер енді ишғал етілген Қырымға 140 бин Русия ватандашыны көчірді. Оларының эксериеті арби қызметшілердір. Бұл Қырымы алисінің 5%-дыр. Бұл ишғалны кuvvetleştirmek ve Қырым азат етілуіні зорлаштырмақ үшін махсус yapılғаны білдірілі. Зміна демографії на окупованих територіях порушує 4-ту Женевську конвенцію. Той самий сценарій Росія реалізовувала на окупованих територіях Грузії. Для України важливо, що про це нарешті заговорив генеральний секретар ООН. Усі російські злочини фіксуються і будуть використані для притягнення Москви до відповідальності, зокрема у наступних резолюціях та міжнародних судах. 2 yıl hapiste. 2017 senesi oktyabr ayında işgalciler Бахчысарайда terrorizmde qabatlap Қырым татарларını tuttu. Оларны дигер Қырым татарларını olğanı kebe Rusiyada yasak etilgen Hizbut Tahrir teşkilatında iştirak etkenlerinde qabatladılar. 2 yıldan beri kanunsuzca tutulganlarının münasebetinin Қырым birdemligi ve Қырым evi mabuslerinin korandaları ve akkorçalayıcılarının beraber көрішіп keçirdi. Bu haqda muhbirlerimiz tarif etmege hazır. Бүгін işgalcilerinin hapishanelerinde 63 Қырым татары болына. Олардан бірі Марлен Асанов. Оны 2017 senesi tuttular. Onun ömür arkadaşı Ayşe Асанова репрессиялар, işgalcilerinin taramaları ve ahayının tutulganını tarif etti. 1,5 yıl devamında ona sizoda ömür arkadaşının görüşmege razılık vermediler. Ondan son olar 3 kere görüşüp oldu. Bir ay evvelsi ise Marlen Асановны diğer siyasi mabuslerle beraber kanunsuzca Rusya'ya geçirdiler. На протяжении 5 лет жители живут в страхе, потому что под репрессивную машину попали многодетные жены, старики преклонного возраста, которые не понаслышке слышали о том, что такое депортация. И люди без вести пропадают. Сервер Мустафаевның бабасы, Эрнес Саметовның өмір arkadaşı, дигер саяси мабүслерінің аналары невбетнен балалары ақта тариф еті. Олар балаларының мерақланғанларыны білгенлеріні тариф етіп, террорист олмағанларыны еркеске ешіттірмеге тырыша. Чүнки Қырым татарларыны işgalını қабул етмегенлері үшін тақип етелер. Ми хочемо показати, що всі ці люди, які зараз є заарештованими, вони є в першу чергу активістами Кримської солідарності, вони є кримськими татарами, вони є громадянами України, які були не згодні з подіями 2014 року і, відповідно, зараз продовжують опиратися цій силовій системі. Це так звана боротьба з тероризмом, по якій, власне, засуджують людей. Вона не має нічого спільного з тероризмом, тому що ці люди не є терористами. Dünyanın dikkatini Қырым işgalinden çekmek ve Қырым tatarlarını terörist dep ilan etmek. Akkorçalayıcılar emin Rusya bunu yapmağa tırışa. Қырым birdemliginde aytkanlarına göre bunun olmaması için her bir siyasi mabüsünün tarihi gün-günden яңғырamalı. Они прежде всего граждане Украины, что они крымские татары, которые оказались вот в этой сложной ситуации. И именно поэтому вот эти вот 63 имени, ну не обязательно знать поименно, да, но нужно всегда помнить и знать, где они находятся и за что их преследуют. Бүгін қанунсызca tutulған мабуслерінің қоранталарында үміт пейда oldu. 7 сентябрь күні керчеклешкен денешувден сон олар 2 группаға якынларының кірсетілежегіне ишана. Мы приехали сюда в надежде, что мой муж и другие политзаключенные войдут в этот список, и наши семьи скоро воссоединятся. І чим більше буде така підтримка людська, і всеукраїнська, і світова, тим більш надії на те, що не тільки люди будуть звільнені, а те, що будуть знесені причини, чому людей взагалі незаконно арештовують і чому їх кидають за грати.
Қырым саяси мабыслерінің қоранталары пайтақта Қырымда Украина президент емседжісі Антон Кореневичтен көрішті. Бұнен берабер олар Украина омбудсмені işgal етілген территориялар бойынша назирнен көрішмеге планлаштыра. Еркерде бала Омар Аркадашви балалары азат етілмесіні лаф етежеклер. Виктория Бойко, Павло Линик, Заман АТР. Кремльнің нефбеттеки провокациясы Русия Devlet Думасына işgal етілген Қырымдан қанунсыз жасайланған сөзді депутатларынан Түркия ресми тедбірлерінде иштирак еткенлеріні Мeclis Reisi Rifat Чубаров бойлы адландырды. Бұл ақта өзінің Facebook сайфесінде yazды. 11-12 октябрь күнлері Түркияде терроризмнен көреш конференциясы өткерілді. Анда 5 devletнің делегациялары иштирак етті. Олар сырасында Русия. Делегелер арасында есе сөзді депутат Наталья Поклонская ве Руслан Бальбекте бар еді. Ақшам конференцияға Түркия Жумхур башқаны Реджеп Тайып Эрдоган иштирак етті. Рифат Чубаровның қайт еткеніне көре айнен бұл сөзде депутатлар Қырым işgali Мeclisінің ясақы төлеві ве Қырым татарларға қаршы басқынтыларының тешкилятчылары ве иштиракчилерідір. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Украина тышышлері де Түркияның ресми тәдбірлерінде сөзді депутатларының иштирак еткеніне такбих етті. Білдірілгеніне көре бұл мұнасибетнен ресми наразылық нотасына yolлап, нәзірлікке Украинада Түркия елшісіні чағырдылар. Бір Украина аскері яраланды ве онлар жекере атеш açıldı. Кечкен кече Донбасста işgalciler кене Минск аңлашмалары ясақ еткен селяларына құланды. Олар бұйық калибрлі құршын атыжы, майын атыжы ве ади селяны қоландылар. Эксеретнен атеш Новотроицке, Водяне, Лебединске, Золоте, Новолуханске жыварларында açılды. Бүгін енді işgalciler 4 кере атешнен біздің позицияларымызға ұжым етті. Devlet mükafatlara ve saatlarını vatan himayecileri күні президент Владимир Зеленский 92-ci brigada askerlerine bağışladı. Keçinlere Vladimir Zelenский Donetsk vilayetini ziyaret etti. O Avdiivka himayecileri abidesine çiçekler koyup Ukrayna kahramanlarının hatırasını andı. O'zining çıkışında prezident binlerce ölümlerge sebep olgan Kırım işgali ve Donbass'taki jengning Ukrayna için şok tedavi olganını kaydetti. Такі моменти є дійсно моментами істини, коли у цілого народу є тільки два шляхи. Перший – здатись і назавжди зникнути з лиця землі, або народитись вдруге. Ми обрали саме цей шлях. Чому? Відповідь дуже проста. Бо ми українці, вільні і незламні. Bu şimdilik sonki haberimizdir. ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olunuz. Anda aboneçilerinin miqdары 100.000'den ziyade olsa Rusiya Roskomnadzorı bizlerini ablokaga alıp ulamacaq. Zaten YouTube sayfamızga biz yayınlarımızın en meraklı kısımlarını yükleyimiz. Ve sizlerine şimdi birkaç dakikadan son benim meslektaşım bugün programması ile karşılap en aktual ve meraklı suallerini muzakere edecektir. Seyretiniz görüşkence. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik.
Асырлар тубынден тіріліп келдік. Ватанға көз тікіп құрбанлар бердік. Бізні кене болелер біршына еле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Қалмады арамызда бірліккен еші. Шуның чүн қыздырмай ватан күнеші. Шуның чүн юрушме ей халқым ишің. Шуның чүн бағырыңны ханжерлер тіле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эпіміз хабардық менген қамырдай, қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башладық құрған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel bu топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эй, фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Энфес. Қырым татар қавесі. Продолжаем информационный марафон на АТР. В студии для вас работаю я, Роман Спиридонов, и гость этого часа – юрист и политический эксперт Богдан Бондаренко. Доброе утро. Доброе утро. А начнем мы с маленькой победы Украины на полях Генассамблеи ООН. Накануне там признали, что Россия грубо нарушает Женевские конвенции, сознательно притесняет коренное население полуострова и игнорирует права человека, так как поощряет перевозки собственного населения на украинский полуостров. А это есть не что иное, как попытка изменить демографическую структуру Крыма. Об этом шла речь в докладе Генсека ООН Антонио Гутерриша о ситуации с правами человека в оккупированном Крыму. Вот что об этом докладе думает представитель постоянного представительства України при ООН Олег Ніколенко. Уперше за 5 років окупації маємо аналіз ситуації на Кримському півострові, підготовлений Генеральним секретарем ООН. У доповіді багато дипломатичних евфемізмів, але найважливіші речі названі своїми іменами. Росія – держава-окупант, на яку покладаються зобов'язання відповідно до норм міжнародного права. З одного боку, російська влада вживає заходів для примусу незгодних з окупацією залишити півострів, а з іншого, за 2014-2018 роки переселила на український півострів 140 тисяч своїх громадян, зокрема військовослужбовців та членів їхніх родин. Согласны ли вы с такой оценкой, что это наша маленькая победа?
Ну, безумовно. Насправді, чому? Тому що це маленька перемога. Ми ж таке формулювання обрали. А всі ці формати, коли ми фіксуємо необхідні нам речі в звітах ОБСЄ, в резолюції Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй і тому подібне, це необхідні речі для того, щоб потім через 5-4 роки, через певний час просто посилатися на це і, власне, намагатися якимось чином розігрувати. Я не знаю, яка у нас буде стратегія стосовно Криму, зараз її не видно, так? Але це важливо для того, щоб це в подальшому це потенційно можна використовувати. Як саме, це залежить вже від логіки подій, яка буде у адміністрації Офісу Президента. З точки зору того, чи відповідає це дійсності, я думаю, що ви точно набагато краще знаєте, що там відбувається, але з огляду на те, що мені відомо з ситуації з Криму, власне, так, це спроба змінити демографічну ситуацію. І те, що це відобразилося в звіті, власне, Генеральної асамблеї, Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, це добре. Но это только заявление или это могут быть какие-то последствия? Вот при каких обстоятельствах, вы говорите, это можно использовать в дальнейшем? Дивіться, я розумію, що приклад з Парламентської асамблеї Ради Європи зараз є не сильно актуальним, але формат цієї логіки може бути наступним. Що якщо ми бачимо, що є резолюції, наприклад, ПАРЕ стосовно дій Російської Федерації, зокрема, і в Криму, це підв'язувалося частково, і це було одне із обґрунтувань, чому вводилися певні санкції не тільки економічного характеру стосовно РФ. Я розумію, що делегацію РФ зараз повернула в ПАРЕ, це питання глобальної кризи взагалі міжнародних організацій, але приблизно так оце використовується. Тобто, подальшому на це можна посилатися. Зокрема, зверніть увагу те, що там може бути, я не знаю, який це може бути процес, зокрема, наші скарги України, яка подала проти Росії в Європейський суд з прав людини, які деякі з них стосуються Криму. Зокрема, це може бути використовано як додатковий аргумент. В принципі, це можливо. Тобто, ці факти, вони, знаєте, просто у нас часто було, як що ми говоримо, всі знають, що Російська Федерація робить щось там. Всі знають, це не аргумент. А от коли воно фіксується такого, власне, достатньо високий рівень, в звітах, то це добре. Це можна в подальшому якось намагатися розіграти, але це, знову-таки, в межах якоїсь стратегії. Стратегія мені невідома. Вот на фоне всех этих дискуссий о наших геополитических и внешнеполитических победах или проигрышах, есть еще одна новость. Это доклад Генсека ООН «Не последняя победа», как отмечают международники. Впервые за 22 года Парламентская ассамблея НАТО отклонила крайне противоречивый доклад о смягчении экономических санкций против стран-агрессоров, в том числе и России. Представители стран-участниц Парламентской ассамблеи НАТО во время ежегодного собрания в Лондоне прислушались к аргументам украинской делегации. Об этом сообщил ее глава нардепа «Слуги народа» Егор Чернеев на своей странице в Facebook. Щойно відхилили найбільш спірну доповідь цьогорічної парламентської асамблеї НАТО про застосування економічних санкцій проти країн-агресорів. В цілому доповідь була в тональності послаблення і дуже точкового їх застосування, що, звісно, нас не влаштовувало. Після нашого виступу більшість країн-членів НАТО проголосувало проти того, щоб прийняти доповідь. І це вперше за щонайменше 22 роки. Как вам такая победа? На фоне постоянного разговора, что мы что-то сдаем, что мы теряем, что у нас... Фони ми самі собі створюємо, насправді, цими розмовами. З точки зору того, що парламентська асамблея НАТО, тобто це як окремий орган самого альянсу, відхилила необхідність прийняття цієї доповіді, це дуже умовна частина. Відхилила. Перший раз за 22 роки я не спеціалізуюсь на такого роду питаннях, тому, можливо, це і окей. Але питання існування санкцій загальному, які накладаються або європейським співтовариством, або окремими країнами проти країн-агресорів, нас це цікавить в цьому аспекті Російська Федерація, це питання має дві складові. З однієї сторони, якби політично це виглядає добре, з іншої сторони ми говоримо про те, що Російська Федерація, вона, неодноразово економічні аналітики зазначають, вона пристосувалася до цих санкцій. Тобто час, який ми хочемо в конфлікті, в війні в окремих районах Донецької і Луганської області, час грає не зовсім на нашу користь. З іншої сторони, знову-таки, санкції – це, за своїм визначенням, це дискримінаційні обмеження торгівельного характеру. Тобто, коли одній країні на підставі просто рішення, не вироку суду, нічого іншого, не встановлених фактів, просто вирішиться, що або обмежується доступ до капіталу, або до певних ринків і тому подібне.
Ми бачимо, що Україна в цьому випадку чи має якусь послідовну позицію. Мені сказати важко, тому що наші закордонні партнери можуть нам дорікнути тим, що ми з 1 жовтня почали імпортувати електроенергію з Російської Федерації. Тобто, там допускається електроенергія, імпорт з Білорусі і з РФ, але вони, в принципі, наскільки мені відомо, єдиний енергетичний простір. І питання в тому, що з однієї сторони ми говоримо про санкції, а з іншої сторони, якось ми справлялися до цього. Це не було такою складовою. Тобто, це були виключно унікальні обмеження, коли можна було імпортувати цю електроенергію. Зараз ми абсолютно по-іншому приймаємо якісь рішення, і це не дискутується в суспільстві. Чи як це йде в логіку з санкціями, мені однозначно сказати важко. А чи є це перемогою? Безумовно, бо це приємна новина. Але сказати, на що вона впливає, мені важко. С нами на связи соучредитель компании «Киевстратпро» Вячеслав Шутенко. Доброе утро, Вячеслав. Доброго ранку. Мы обсуждаем и доклад генерального секретаря ООН по ситуации с нарушением прав человека в Крыму и решение парламентской ассамблеи НАТО отложить доклад, который, не допустить, вернее, доклад, который там смягчал санкции странам-агрессорам. И пытаемся проанализировать нашу внешнюю политику, о том, насколько она эффективно или неэффективно, и связаны ли эти решения международные с действиями наших дипломатов. Как вы оцениваете эту ситуацию? Смотрите, я считаю, что были озвучены ООН такие НАТО, частично является продолжением тех действий наших дипломатов на внешней арене, которые были совершены. Я хочу здесь очень важную вещь подчеркнуть, что если бы Украина занимала пассивную позицию на международной арене и постоянно, продолжительно, систематически не требовала от западного всего сообщества и мирового сообщества продления санкций против Российской Федерации, опираясь на те факты агрессии, которые мы имеем, и на аннексию Крыма и так далее, то, возможно, вот этой вот реакции в данном случае Запада и мира не было бы вообще. То есть, возможно, мы там год назад или 2 года назад уже бы санкций этих и не было. Вот. Поэтому активная позиция наших дипломатов, активная позиция сейчас уже президента Украины Зеленского и, соответственно, министра иностранных дел, она является достаточно очень важной. Вот. В дальнейшем, как будет развертываться ситуация, тяжело говорить, потому что я здесь хочу, кстати, согласиться с экспертом, который находится у вас в студии, в том плане, что если мы, как страна, не будем ясных и понятных действий в дальнейшем совершать касательно Российской Федерации и тоже поддерживать санкционную политику со своей стороны, Запад в этом может немножко разочароваться и, соответственно, не ответить взаимностью. Поэтому здесь очень важно идти в тандеме, то есть если мы требуем чего-то от западного сообщества, то эти требования не должны сопровождаться ясными и понятными действиями со стороны Украины. Если этих ясных и понятных действий со стороны Украины, в том числе внутренней политики, не будет, то, соответственно, в дальнейшем опираться на поддержку, и в том числе и санкционную со стороны западного сообщества, не будет приходиться. А какие это действия должны быть, чтобы была понятна и наша позиция, чтобы западные наши партнеры не смотрели на нас с недоумением? Смотрите, у нас на данный момент, вот если мы, к примеру, вам приведу, то есть по многим сферам продолжается сотрудничество с Российской Федерацией. Я не сторонник, хочу, чтобы меня сейчас правильно поняли наши телезрители, и вы, соответственно, в студии. Я не сторонник, например, ограничения полного торгово-экономических отношений с Российской Федерацией, но я сторонник того, чтобы максимально ограничивать импорт из Российской Федерации. То есть у нас двусторонняя торговля в той ситуации, которая сложилась, должна нести больше односторонний, скажем так, характер в плане поддержки экспорта туда. Также, если мы проанализируем, например, географическую сторону инвестирования в Украину иностранного, то мы видим, что достаточно много инвестиций, видно и по 2018 году в том числе, вкладывается со стороны Российской Федерации. То есть мы в этом плане какие-то немножко открыты, и мы понимаем, что чем больше капитала той или иной страны будет в экономике Украины, в данном случае мы говорим о российском капитале, тем больше будет, в частности, влияние этого капитала на, в том числе, и политику в стране. Поэтому вот даже в этом контексте Запад, я думаю, что может немножко не понимать, чем мы на самом деле здесь занимаемся. То есть мы либо находимся в состоянии
также введения санкций против Российской Федерации, либо мы дальше и дальше расширяем двустороннее сотрудничество. То есть вот в этом плане у нас должна быть четкая и ясная позиция. Далее, это что касается двусторонних отношений. Что касается внутренней политики в стране, то есть мы должны реализовывать все те обязательства, которые были взяты Украиной и перед нашими гражданами, соответственно, перед украинцами и перед западным сообществом, в частности, что касается борьбы с коррупцией, в том числе в военно-оборонительном комплексе и так далее. То есть если этих действий и результата этих действий видно не будет, если их не увидит как наше общество, как общество внутри страны, так и, соответственно, наши западные партнеры, то в дальнейшем поддержка Украины, в том числе на внешней арене, она может ослабевать достаточно стремительно. Именно поэтому здесь вопрос комплексных, ясных и понятных, четких стратегических действий, как внутриполитических, так и внешнеполитических. Если этих действий видно не будет, если не будет видно их результата, то в ближайшее время рассчитывать на санкционную политику, продолжение санкционной политики не приходится. Я уже в предыдущем эфире, когда мы с вами говорили о реализации формулы Штайнмайера, я сказал, что Запад уже устал от той ситуации, которая складывается в Украине. Запад, нельзя сказать, что он заинтересован в продолжении этой санкционной политики. Запад настроен на то, чтобы конфликт в Украине урегулировать и, соответственно, дальше продолжать развитие двусторонних отношений, в том числе и с Российской Федерацией. Это факт. Это входит в их интересы, в их национальные интересы. Именно поэтому, если наши действия, еще раз повторюсь, будут непонятны, они будут не слажены, то в скором времени мы сможем прийти к тому, что санкционная политика будет ослабевать. Если же мы будем работать в унисон и в тандеме с нашими западными партнерами и будем своими же действиями внутриполитическими и внешнеполитическими показывать то, что мы настроены на какой-то конструктив, то, соответственно, и поддержка будет. Позиция такая. Спасибо вам большое. Это был Вячеслав Шутенко, соучредитель компании «Киевстратпро». И говорили мы о санкционной политике. С одной стороны, Запад устает от санкций. Мы увеличиваем товарооборот с Россией, мы говорим о возможных переговорах, мы говорим о разведении войск. Тенденция такая прорисовывается не очень, скажем так, победоносная. Какой следующий будет этап, чего ждать? Перше, дивлюся, що ми вважаємо перемогою. Возвращение наших територій, як мінімум. Повернення наших територій. Якщо повернуть наші території в вигляді регіонів, які матимуть народну міліцію в 50 тисяч на танках з всіма амністованими бойовиками, які будуть обиратися, власне, прийдуть представляти інтереси тимчасово окупованих, зараз районів Донецької, Луганської області, спочатку на місцевих виборах, а потім в подальшому, наприклад, національних виборах, я не вважаю це перемогою. Тобто тут важко визначити, дати визначення, що є перемогою. Тому що навіть у тих людей, які виступають активно проти політики Володимира Зеленського, власне, відповіді на питання, що є перемогою в кінцевому варіанті, прапор український над зруйнованим Кремлем. Це чудово. Питання, як досягти. Ні, я серйозно, абсолютно. Тобто питання в тому, що це складно відповісти на ці питання. Ми 5 років не вели нормально по-дорослому дискусію стосовно цього. Ми не обговорювали, що нам буде коштувати кожен з варіантів, куди ми маємо рухатись. Ми посилалися на якісь приклади, які не були релевантними до України і тому подібне. Стосовно того, що Захід втомився, тобто тут важливо розуміти мотиви кожного. Наші мотиви, зараз мені важко їх пояснити, але мені здається, що те, що, можливо, я говорив нещодавно у вас в ефірі, що Володимира Зеленського є особистісний, тобто формат, який спонукає його до певних переговорів з Російською Федерацією, не в тому плані, що коли Україна представляється, вона представляється кимось. Президент так само є людиною. З огляду на те, що він є людиною, мені здається, що він дійсно хоче вирішити питання війни, тобто, щоб настав мир. Але ми пам'ятаємо, що мир – це всього-навсього факт відсутності стрілянини та війни. А в якій конфігурації він знаходиться, це вже питання інше. Тобто може бути мир, але, грубо кажучи, там є велика кількість прикладів світової історії, коли був мир, але країні, яка програла, це не допомагало. З огляду на це, мені здається, що він дійсно хоче завершити війну, і це в тому рівні, але вважаю, що принаймні, що війна почалася через політиканів. Що, грубо кажучи, якщо прибрати Порошенка і поставити Зеленського, то все вийде. Ми вирішимо все. Але, мабуть, зараз він починає приходити до думки, що не все так просто.
і не вирішить. Тому наші мотиви в цьому випадку вони достатньо складні. З однієї сторони, це мотиви, які стоять всередині голови одного президента. З іншої сторони, це розуміння його команди категорії національні інтереси. Тому що вони можуть бути різні. Да? В наших західних партнерів, так званих, да? Питання в тому, що вони так само коли мова йде про санкції, це означає, що РФ не має доступу до капіталу західноєвропейського, а західноєвропейський на цьому капіталу відповідно не заробляє. Тому ось це може вважатися втомою. З іншої сторони, для політиків європейських питання українсько-російської війни в Донецькій-Луганській області, вирішенням його є стан миру, той, про який говорить Зеленський. Тобто, насправді, якщо нам впихнуть якісь реінтегровані території, які будуть лише дестабілізувати Україну, будуть кнопкою запуску, да, умови, якщо ми там вирішимо продовжувати нашу інтеграцію в НАТО тощо, то для них це буде перемога. Вони, як там вже хтось влучно сказав, зможуть крутити дірку в кітелі для Нобелівської премії миру. Але для нас це не є перемогою. А РФ, я думаю, що РФ, в принципі, абсолютно влаштує той варіант, якщо Донецька і Луганська область перестануть їм фінансуватися, да, і стануть частиною території України, в якій вони будуть, власне, цим дестабілізуючим елементом. А как вам такая конфигурация, о которой заявил лидер нацкорпуса Белецкий, правда, не сейчас, а несколько лет тому назад, не знаю, вы встречали в сети, появилось его старое видео, где он говорит: нам ни в коем случае нельзя отъединяться от России. Мы должны быть в формате конфедерации с Россией, потому что нам нужны ресурсы российские, нам нужна их земля, нам нужна их нефть. В таком формате, как Россия часть Украины. Это местосидение, это старая известная истина. А з іншої сторони, сказати, що логіки немає в цих словах, в питаннях ресурсів, питання економічного, безумовно, воно є. Просто треба розуміти, що за будь-які ресурси є певна плата. Плата може бути абсолютно різною. Вона може бути як в грошовому еквіваленті, так само вона може бути в якомусь еквіваленті суверенітету. Повернення до ситуації 2013 року кінця, я не думаю, що це взагалі когось влаштує. Принаймні в Україні абсолютно різних людей. Стосовно, це настільки складне питання, що ми навіть цього не уявляємо. От я з вами з початку ефіру говорила, де я сказав, що вдалося подивитися Радіо Свобода, зробили таку вирізку, власне, ток-шоу ДНР, ЛНР, які там відбуваються. І це частина їх реальності. Я, як людина, яка не знаходжуся в інформаційному полі, в якому знаходяться мешканці тимчасово окупованих районів Донецької і Луганської області, для мене це стало таки шоковим. А для них це, звичайно, буденна реальність протягом 5 років. Ми, коли говоримо про реінтеграцію, ми часто звертаємо увагу на те, що там, коли вибори, кордон, тому подібне. Давайте навіть з точки зору виборів. Люди, які будуть на цих виборах голосувати, якщо ми говоримо конкретно про тих, і не даємо можливості повернутися, скажімо так, тим людям, які були в реєстрі виборців до 2014 року, то це ж взагалі результати тих виборів ми собі уявляємо чи ні? А якоїсь взаємодії з Донецьким і Луганським ми уявляємо? А то, що нам розповідають, що обов'язково ЄС дасть кошти на відновлення інфраструктури Донецька і Луганська. Я не бачу. Тобто, тут питань дуже багато. І якось все це навіть настільки велика кількість тут невідомих, що якийсь коментар однозначно з цього приводу дати важко. Ми навіть подивимося на якусь формальну логіку президента. Він говорить, що ми будемо дробити Мінськ на маленькі кроки і вирішувати їх поетапно. Водночас він говорить, що треба повертати Крим в Мінський процес. І це хороша, в принципі, теза. І в Нормандський. Я перепрошую, в Нормандський процес, так. В Мінську, потім він каже, якщо в Нормандську не вийде, будемо якось намагатися ці Мінську. На це вже відповів прес-секретар Путіна Пісков, сказав, що вопрос Криму для них закритий. Формулювання було цікаве. Питання Криму своє время вже було закрите. Да. Своє время було закрите. Тобто, знаєте, і з іншої сторони, якби погоджуватися на такий формат, чи не погоджуватися, чи виступати, що ні, маємо повернути Крим. Але сам по собі Мінськ, про який ми говоримо, це домовленості, юридичної якоїсь сили дуже специфічна. Це в міжнародному праві такі special agreements. Це ті угоди, які можуть досягати сторони під час воєнних дій
для того, щоб, власне, зупинити, ну, просто це от такий формат домовленості. Ну, вот последние новости только что пришли. Сегодня в Минске трехсторонняя компактная группа, контактная, простите, планирует определить новую дату и интервал разведения войск на Донбассе. Но в то же время в офисе президента неоднократно заявляли, что развод в Золотом невозможен без прекращения огня. И, по словам заместителя главы офиса президента Костюка, этот вопрос пока отложен. То есть это тупик, по-моему. Ну, це, власне, те, з чого треба починати. Ну, ми говорили там багато часу про формулу Штайнмаєра, про ще щось. Ну, це якісь блоки окремі. Так? Починати з чого треба? Ну, якісь вибори, будь-що не може відбуватися в умовах, власне, ну, збройного конфлікту. Для того, щоб військовий конфлікт він перестав існувати, для цього треба розведення військ і режим тиші. В Мінську це 50 кілометрів по всій лінії розмежування. Другим пунктом, якщо не помиляюся, йде. А зараз в цих домовленостях це по 2 пунктам, Петровське, Золоте, розведення на 2 кілометри. Це не виходить з досягнути. Чому? Ну, тому що причин багато, але, скажіть, невже ми думаємо, що лідерам ДНР, ЛНР і ці верхівці їх так званих еліт зараз вони зацікавлені в продовженні Мінського процесу і нормандського процесу регулювання ситуації? Вони ж не мають жодних на сьогоднішній день гарантій стосовно того, що вони будуть мати якісь амністії. І чи зацікавлені? Можливо, вони зацікавлені в тому, щоб далі кришувати потоки і гуманітарки, і всіх інших грошей, які йдуть з РФ, і невже їм цікаво це зупиняти? З іншої сторони, українські і добровольці, і військові, які знаходяться на лінії розмежування, які ці 2 кілометри протягом 3 років проходили і здобували, і в умовах, скажімо так, відсутності інформації і недовіри деяких з них до президента, вже очікується те, що вони будуть радіти цьому розведенню. Але без цього якось теж не можна піти. Тому ми, певною мірою, дійсно в патовій ситуації. Володимир Зеленський з цього приводу каже, що треба з чогось починати. Його, скажімо так, опоненти аргументовано відповідають, а у нас криза довіри в цьому випадку. І залишивши ці позиції, де гарантії того, що вони не будуть зайняті російськими ДРГ тощо. Ну вот Минский путь, Минские договоренности – это последняя попытка, об этом заявил министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко. Говоря про возможную встречу в нормандской четверке, этот саммит, по словам министра, может состояться в ноябре этого года, сразу по истечению 7 дней прекращения огня и отвода войск от Золотого и Петровского. В случае, если Россия вновь проигнорирует мирные договоренности, Украине придется, цитирую, искать какой-то план «Б». Вот давайте попробуем поговорить про план «Б», ну, учитывая, что новости обновляются, и уже есть информация о том, что развод в Золотом приостановлен, хотя в Минске будут пытаться найти опять новые, договориться о новых сроках. Вот давайте про план «Б». Что это за план «Б» может быть? Ну, Пристайко на одному з ефірів майже тиждень тому, минулого понеділка, в ефірі, якщо не помиляюсь, «Свобода слова» зазначив, що одним із варіантів кінцевим може бути кіпрський сценарій. Тобто мова йде, по суті, це заморожений конфлікт, який триватиме певний час. Чи, знову таки, питання формату, ну, тобто, якщо буде відсутність війни і буде заморожений цей конфлікт, що ці території будуть в незрозумілому статусі і, по суті, таким сектором газу поруч з Європою, ну, я не впевнений, що це всіх влаштує. Чи може це вважатися планом «Б»? Думаю, що так, може. Чи розглядає його зараз в Офісі президента, як теоретичний варіант, що вони виходять з проактивною позицією з вирішення Мінську, що ось давайте ми готові, ось там листи ОБСЄшникам відправили під підписом Кучми, який ми називаємо формулу Штайнмаєра, розведення намагаємося зробити на обмін, от наче проактивна позиція, але от не виходить. Так? Ну, теоретично це може бути планом, якщо це розглядається в Офісі президента. Ну, я маю на увазі, що якщо вони розглядають варіант того, що їхні дії не приведуть до результату, що якщо вони мають варіант того, вони розглядають, що добре, це не вийшло, значить у нас буде заморозка, і вони працюють з цим варіантом. Теоретично це можливо. Тобто ви хочете сказати, що все йде к цьому варіанту, заморозки? Я кажу, що якщо вони в них не виходить з розведенням, з реалізацією цих поетапного Мінська, і не відповідаючи на ваше питання, який міг би бути другий варіант, я посилаюся на Пристайка, кажу, що це може бути другим варіантом, тому що він це зазначив. Чи йде до цього? Я не бачу стратегії у Офісу президента, чи я її не розумію.
То есть такой ввязались в бой, а там как пойдет? Знову таки, Україна в цьому випадку представлена командою президента в цих переговорах. Я розумію, що дії президента, вони так само, як сказати, детермінантною в цьому плані є його і психологія як людини, і його передвиборчі обіцянки, його бачення взагалі Донецької, Луганської частини України. І з огляду на це вони вв'язалися в цей процес. Але чи так буде? Ну, зрозуміло, що це ж, знаєте, це ж, якби, з однієї сторони, це залежить весь цей процес від українських дій, але ми не забуваємо, що тут як мінімум два суб'єкти, ще й Російська Федерація. І в геополітичному аспекті ми бачимо, що є передумови вважати, що країни Європейського Союзу зацікавлені з поглибленні співпраці з РФ, як мінімум через те, щоб бути, щоб світ перестав бути біполярним. Ну, от России мы пока слышим, что это Украина сорвала развод войск, Зеленский не в состоянии это развести. На нормандскую встречу в октябре, в ноябре времени нет у Путина, он занят. И вчера еще появилась новость от Татьяны Москальковой, омбудсмена российского, о том, что она ничего не знает об обмене, о котором у нас здесь так анонсирует, в том числе и Вадим Пристайко. Он заявил, что этот вопрос обмена нашими, возврат наших пленных из России в Украину уже на решающей стадии. Следующий обмен будет гораздо масштабным, нежели предыдущий, чем в прошлый раз, когда удалось вернуть 35 украинцев. И вот сейчас с нами на связи Николай Полозов, адвокат, который принимал одно из ключевых участий в прошлом обмене. Доброе утро, Николай. Да, здравствуйте. А есть ли у вас какая-то информация по поводу обмена, который анонсирует украинская власть? Это Пристайко на позапрошлой неделе даже анонсировал, что он будет якобы на следующий, то есть вот на прошлый. А сейчас ничего не происходит. Известно ли вам что-то об этом? Ну, я могу сказать так, что переговоры проходят в очень закрытом режиме. Насколько мне известно, со стороны Украины координирует этот переговорный процесс представители офиса президента Ермак. С российской стороны этим занимается вице-премьер Козак. Поэтому информация о конкретике, она находится за закрытыми дверями. Вместе с тем есть ряд признаков, которые свидетельствуют о том, что переговорный процесс идет, что такой обмен теоретически может осуществиться. Ну, например, часть украинских политзаключенных, в том числе фигуранты дела крымских диверсантов, они находятся в одном из изоляторов Москвы. Хотя там их быть, в принципе, не должно. Вынесены приговоры, и они должны отбывать наказание в какой-то российской колонии, но их перевели в Москву. Это, собственно, может свидетельствовать о том, что происходит такая концентрация узников для того, чтобы их было удобнее логистически впоследствии передать Украине. Но, на мой взгляд, очень много будет зависеть именно от итогов и исхода политических переговоров в нормандском формате, поскольку Путин и Кремль, безусловно, манипулируют заложниками, в том числе для достижения определенных политических целей в большом переговорном процессе. И здесь уже зависит очень много от позиции Украины, которую она займет в ходе нормандских переговоров. Нас еще интересует, когда говорят о крымских татарах, возвращении крымских татар, об освобождении их, о ком может идти речь? Может ли это идти речь о фигурантах, о так называемых делах о терроризме? Ну, я, честно говоря, не вижу здесь каких-то принципиальных препятствий, потому что тот же Олег Сенцов был осужден по террористической статье. Это не помешало Путину его освободить, передать Украине, помиловать. Поэтому, что касается крымских татар, большинство из которых тоже преследуют по именно таким жестким террористическим статьям, если на то будет политическая воля Кремля, то, конечно, всех выйдут. Проблема в другом. Проблема заключается в том, что выдавая какое-то определенное количество заложников, Кремль имеет практически неограниченный ресурс, неограниченный полигон для того, чтобы набирать новых и на территории оккупированного Крыма, и на территории Российской Федерации, где находится очень много граждан Украины, десятки и сотни тысяч. Поэтому здесь, продавая заложников
за какой-то политический интерес, ничто не мешает этот обменный фонд моментально восполнять снова. И яркий пример тому – это захват Олега Приходько в оккупированном Крыму, который произошел на следующей неделе. Спасибо вам, Николай. Это был Николай Полозов, адвокат, о возможном предстоящем обмене и возврате наших украинских пленных. Как вы оцениваете перспективы этого обмена и насколько это перспективно вообще, в принципе, менять людей, возвращать? Ведь действительно это же как бесконечный процесс. Вернут 30, вернут 60, а захватят еще 100 нових. Ну, якщо ми говоримо це все в контексті Мінську, то кримські татари тут випадають з цієї дискусії. Якщо ми говоримо те, що в контексті Мінську зараз піднялися лише ті пункти, які по формулі Штайнмайєра уходили, розведення військ в Золотому Трійську – це окремо, і питання обміну полонених – це третій пункт. Тоді тут може бути і ті, хто зараз засуджені на території Російської Федерації, і ті, хто фігурують по кримським справам, і окремо ті, хто ще сидять зараз на підвалах ДНР, ЛНР. Потенційно, набирати можна, але знову-таки цей обмін же в контексті Мінську він не дає, що це складова мирного процесу. Тобто, якщо йдуть в напрямку мирного процесу, то ніхто потім набирати, в принципі, не має, тому що обидві сторони рухаються в цьому напрямку. Якщо обидві сторони в цьому напрямку не рухаються, то весь цей мирний процес до одного місця. Відповідно, на виході перспективи оцінити важко. Єдине, що я скажу, що по моїм спостереженням за обміном 2017 року, за тими спробами обміну, які, в мене на увазі 28 грудня, здається, 2017 року, тих спроб обмінів, які були пізніше, всі ці процеси люблять тишу. От саме конкретно з обмінами полонених. Навіть згадайте обмін цей 35 на 35, який відбувся нещодавно. Були ж спроби його зробити ледь не на місяць раніше. І вже заявляли, що на днях зараз спробуємо. Тобто, і Пристайко тоді, здається, зараз є заява Пристайка, тоді були заяви від інших людей, які працюють з нашим президентом в його команді. Тобто ці заяви, вони з однієї сторони, вони на внутрішній ринок, то що ми зараз це зробимо, але воно заважає. Тобто це той момент, коли наша дипломатія має працювати тихіше, без засобів масової інформації. У нас депутаты готовятся к тяжелой трудовой неделе. Прямо сейчас в эти минуты проходит согласительный совет. Они решают, какие вопросы, какие законы будут принимать. А там в парламенте находится наша Милена Амиди. И вот мы готовы с ней пообщаться, узнать о настроениях. Нет? Нам еще надо подождать? Милена еще не готова? Ну хорошо, пока Милене настраивают связь с нашей студией, давайте попробуем спрогнозировать такую ситуацию. Вот депутаты начинают критически относиться ко всем инициативам, которые происходят вот сейчас, связанные с Золотом, с переговорным процессом. Возможно ли такое, в принципе? При такому є різні депутати, маємо на увазі всередині фракції, більшості. Насправді... Зеленський теряє вот эту поддержку, і всі ці ініціативи, вони це не буде єдиним фактором, якщо таке відбудеться, якщо президент втратить підтримку повної своєї фракції, розкол чи те, що питання війни не буде єдиним фактором, який може цього спонукати. Ми бачили, що протягом місяця роботи парламенту різні події розколювали, різні заяви звучали від представників однієї фракції «Слуги народу». Тобто, починаючи від зняття мораторію. Коли ми бачили різні ініціативи, які найгучніші були, які виходили від голови профільного комітету Гетманцева стосовно різних і по ФОПам, і той законопроект 1210, який по металургам, в принципі, б'є, і, поки що, принаймні, сказали, що цей законопроект має бути відкладений, судячи по тому, що я бачив, не відкладений, а доопрацьований. Власне, це Гетманцев говорив, тому що це, в принципі, велика податкова реформа. І ці питання можуть розколювати і фракцію, і, в принципі, фракція має розуміти, що, зокрема, такі рішення можуть теоретично впливати на їх підтримку, зокрема, в Кривому Розі і тому подібне.
З іншої сторони, є і питання війни, які так само по-різному сприймаються самою фракцією. Пам'ятаєте, що, якщо не помиляюся, в п'ятницю, одну з п'ятниць, екстрено збиралося, позаминуло, збиралося засідання фракції, яким там на картинках «Слуги народу» пояснювали, що таке формула Штайнмайєра, як це комунікувати. Чи втратить президент, я не бачу для цього поки що передумов. Але це питання цілісної політики. У них зараз величезна, яка проблема насправді? Сьогодні, вчора опублікували соціологію, які говорять, що відбувається зниження підтримки до президента і, відповідно, там до Разумкова і до Гончарука. Але, перший фактор, що ця підтримка залишається дуже високою надалі. Другий фактор, що це, достатньо стандартна ситуація, коли до влади висока рівень очікувань і довіра їй в момент виборів, а потім вона починає падати вниз. У нас це стандартно. Але у Зеленського, ми говорили ще під час виборів, електорат – це певна хмара, та, яка об'єднує людей часто з діаметрально протилежними інтересами, які за нього голосували. І зараз вони намагаються на гребні високого рейтингу приймати якісь там непопулярні рішення. Але ці непопулярні рішення, вони розбивають так само рейтинг, за допомогою якого вони хочуть ці рішення і приймати. Тобто тут виходить таке замкнуте коло, і це так само впливає на підтримку його депутатами. У нас уже на связи есть Милена Амиди. Доброе утро, Милена. Доброе утро, Милена. Ты слышишь Доброго нас? ранку. Что обсуждают депутаты? Что у них в планах? Какие настроения? Говорят ли, обсуждают ли они вчерашние акции на Майдане, например? Романе, зараз про все розкажу по порядку. Отже, засідання Погоджувальної ради триває вже близько 50 хвилин. І розпочалося воно, звісно ж, з привітань до Дня захисника України. Руслан Стефанчук, перший заступник голови Верховної Ради, анонсував, що протягом 2 тижнів Офіс президента працюватиме з Офісом реформ при парламенті, щоб напрацювати концепцію змін до регламенту Верховної Ради України. А також сьогодні нас чекає продовження прийняття присяги новими членами ЦВК. Триватиме також цього тижня і боротьба з корупцією у вигляді законопроєктів, а також буде створена спеціальна комісія щодо відновлення територіальної цілісності України. Бойко з опозиційної платформи «За життя» закликав керівника Генштабу прийти та пояснити, що ж значить процес розведення військ і яка концепція цих дій. Його навіть підтримала Ірина Геращенко з «Європейської солідарності». Також закликала міністра оборони прийти та відповісти на питання, які зараз хвилюють усіх українців. І нагадала, що вчора буквально по всій країні пройшли мітинги проти капітуляції. А також сказала про те, що 27 тисяч жінок вже підписали контракти, аби служити у Збройних силах України. Європейська солідарність ініціювала створення спеціальної комісії з реінтеграції, яка розгляне законопроекти про особливості місцевого самоврядування, а не про особливий статус деяких територій України. Батьківщина наполягає на тому, аби нарешті провели референдум і спитали в українців, як вони ставляться до реформ ринку землі, які приймає вже новий уряд, а також щодо того, чи підтримують вони формулу Штайнмайєра. Вже ранкове засідання розпочнеться о 12:30, а вечірнє о 16 годині. Я за всім пильно слідкуватиму і про все вже далі вам розкажу. Спасибо, Милена. Это была Милена Амиди с Погоджувальной рады нашего парламента. Депутаты хотят узнать все-таки подробности, разведения войск в Золотом, зовут министра обороны. А люди выходят на улицы. Да? Вы вчера наблюдали за этим вечером народным, который был на Майдане, этими массовыми шествиями, массовыми, скажем так, протестами, требованиями «нет капитуляции». Как вы оцениваете этот народный протест? Достаточно ли он масштабен для создания очередного Майдана? Вот так вот, да? Перше, не кількість людей створює Майдани. Ми можемо згадати, що і не тільки не підписання Януковичем угоди про асоціацію Майдану, до цього і Врадіївка була. Тобто це достатньо серйозні соціальні конфлікти всередині суспільства, і Майдан, в принципі, це пасіонарна меншість робить. Але в контексті вчорашніх процесів, я скажу, що людей вийшло багато. Це добре, з огляду на те, що
Немає значення, з якого приводу вони вийшли. Та має значення інше. Має значення, що будь-які рішення влади, особливо по концептуально важливим питанням, воно має враховувати думку суспільства. І суспільство, яке вийшло, показало, що ось, дивіться, нас багато, у нас може бути інша думка. По деталям, я ж кажу, що тут важко щось обговорювати, тому що формулу Штайнмайєра саму по собі дуже важко обговорювати. Другий пункт пов'язаний з тим, люди, які виходили на Майдан, вони абсолютно, мені здається, різні. Деякі не сприймають Зеленського в принципі. І це будь-який привід вийти проти нього на Майдан, вони використовують. Деякі не розуміють, вони, можливо, готові сприйняти його політику, але її не розуміють. Ну, а дехто виступає проти такого роду політики, це нормально. У нас остается очень мало времени, если можно коротко, быть, не быть Майданом. Я не буду прогнозувати, я не знаю. Спасибо. Богдан Бондаренко, политический эксперт, юрист, был гостем нашей студии. Информационное утро на ТР подходит к концу. Следующие прямые эфиры стартуют с 15. Ну и традиционно по вторникам Прайм с Татьяной Даниленко в 21. Мы с вами встретимся в этой студии завтра. Сейчас новости с Гульсум Халиловой на крымско-татарском. Спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на наш YouTube и следите за нашими эфирами. До свидания. Инсаниятлик, мейраметлик ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кете ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еш бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеге азырдыр. Интернетті көресін, қаста бала чыға, сон яшлар чыға. И бет ажисын оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшыты да ярдым етейік, айшыты да ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Мелиайып, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, арадығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Да, не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, olur bizce, em gelecek kısmettim. Enfes, Kırım Tatar Kavesi. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрaf, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім үлі ерлайымчы ай өлмемен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз ел ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем.
Филис атар қадимдағда ағачлар, шымал беттен келген суық боранлар yok olacak. Қачар бақыр борудан. Селям алейкум. АТР телеканалының янында заман бүгін октябрның 15-ші студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшым. Русия махсус ишғал етілген Қырымда демографик вазиятна дейіштірем. Бұақта Бірлешкен Милләтләр Тәшкилаты баш катибы Антонио Гутерришнің Қырымдаки вазиятіле бағлы беянатында білдірілі. Весиқада қайд етілгеніне көре Русия халқара қайдилерінің еріне кетірмеген тежавузжы девлеттір. О ишғалны қабыл етмегенлеріне ярмаданы терк етмеге мечбур еті. Бұнен берабер районды ишғал етілген Қырымға 140 бин Русия ватандашының көчірді. Олардан эксериеті арби хізметчілердір. Бұл Қырым ялісінің 5%. Ишғалны көветлештірмек ве Қырым азат түлігіні зорлаштырмақ үшін мақсус япылғаны білдірілі. Зміна демографії на окупованих територіях порушує 4-ту Женевську конвенцію. Той самий сценарій Росія реалізовувала на окупованих територіях Грузії. Для України важливо, що про це нарешті заговорив генеральний секретар ООН. Усі російські злочини фіксуються і будуть використані для притягнення Москви до відповідальності, зокрема у наступних резолюціях та міжнародних судах. Екі ел аписте. 2017 сенесі октябрь айында ишғалжелер Бақча сарайда терроризмде қабатлап Қырым татарларыны тұтты. Оларны дегер Қырым татарларыны олғаны кебі Хизбу Тахрир тешкілетінде іштирак еткенлерінде қабатлайлар. Екі елдан берлі қанунсыз же тұтылғанларынан мұнасибетінен Қырым бірдемліге ве Қырым еві мабуслерінің қоранталары ве ақ қорчылайжыларының көрішув кечірді. Бұақта мұхберлеріміз тариф етмеге азыр. Бүгін ишғалжелерінің аписханелерінде 63 Қырым татара болына. Олардан бірі Марлен Асанов. Оны 2017 сенесі тұттылар. Оның өмір арқадашы Айша Асанова репрессиялар ишғалжелердің тарамалары ве ақайының тұтылғаныны тариф ете. 1,5 ел девамында она СИЗОда өмір арқадашының көрішмеге разылық бермеділер. Ондан сон олар 3 кере көріші болды. Бір ай евелсісе Марлен Асановны дегер сессия мабуслерінен берабер қанунсыз же Русияге кечірділер. На протяжении 5 лет жители живут в страхе, потому что под репрессивную машину попали многодетные жены, старики преклонного возраста, которые не понаслышке слышали о том, что такое депортация. И люди без вести пропадают. Сервер Мустафаевның бабасы, Эрнес Саметовның өмір арқадашы, дегер саяси мабуслерінің аналары невбетнен балалары ақта тариф ете. Олар балаларының мерақланғанларыны білгенлеріні тариф етіп, террорист олмағанларыны еркеске ешіттірмеге тырыша. Чүнге Қырым татарларыны ишғалны қабул етмегенлері үшін тақип етелер. Хочемо показати, що всі ці люди, які зараз є заарештованими, вони є в першу чергу активістами Кримської солідарності, вони є кримськими татарами, вони є громадянами України, які були не згодні з подіями 2014 року і, відповідно, зараз продовжують опиратися цій силовій системі. Це так звана боротьба з тероризмом, по якій, власне, засуджують людей. Вона не має нічого спільного з тероризмом, тому що ці люди не є терористами. Дүнияның диқатыны Қырым ишғалінден чекмек ве Қырым татарларыны террорист деп илян етмек. Ақ қорчылайжылар емин Русия бұны yapmaға тырыша. Қырым бірдемлігінде айтқанларына көре, бұның олмамасы үшін әрбір саяси мабюсның тарихы күн-күнден яңғырамалы. Они прежде всего граждане Украины, что они крымские татары, которые оказались вот в этой сложной ситуации. И именно поэтому вот эти вот 63 имени
ну не обязательно знать поименно, да, но нужно всегда помнить и знать, где они находятся и за что их преследуют. Бүгін қанунсыз жет тұтылған мабуслерінің қоранталарында үміт пейда oldu. 7 сентябрь күні керчеклешкен деңішувден сон олар 2 группаға яқынларының кірсетілежегіне ишана. Мы приехали сюда в надежде, что мой муж и другие политзаключенные войдут в этот список, и наши семьи скоро воссоединятся. І чим більше буде така підтримка людська, і всеукраїнська, і світова, тим більш надії на те, що не тільки люди будуть звільнені, а те, що будуть знесені причини, чому людей взагалі незаконно арештовують і чому їх кидають за грати. Қырым саяси мабуслерінің қоранталары пайтақта Қырымда Украина президент темсілшісі Антон Кариневичтен көрішті. Бұнен берабер олар Украина омбудсмені işgal етілген территориялар бойынша назирнен көрішмеге планлаштыра. Еркерде бала Омар Аркадашви балалары азат етілмесіні лаф етежеклер. Виктория Бойко, Павло Линик, Заман, АТР. Кремльнің невбетеке провокациясы Русия Девлет Думасына işgal етілген Қырымдан қанунсыз жасалынған сөзді депутатларының Түркия ресми тедбірлерінде иштирак еткенлеріні Мeclis рейсі бойле адландырды. Бұл ақта өзінің Facebook сәйфесінде yazды. 11-12 октябрь күнлері Түркияде терроризмнен көреш конференциясы өткерілді. Анда 5 девлетінің делегациялары иштирак етті. Олар сырасында Русия. Делегелер арасында есе сөзді депутат Наталья Поклонская ве Руслан Бальбек бар еді. Ақшам конференцияда Түркия Жұмхур башқаны Реджеп Тайып Эрдоган иштирак етті. Рифат Чубаровның қайд еткеніне көре, айнен бұл сөзде депутатлар Қырым işgali Мeclisінің ясақы төлөві ве Қырым татарларға қаршы басқынтыларының тешкілетчілары ве иштиракчілерідір. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Украина тышышлері де Түркияның ресми тедбірлерінде сөзді депутатларының иштирак еткенini тәкбих етті. Білдірілгеніне көре бұл мұнасипетнен ресми наразылық нотасыны yolлап, назирлікке Украинада Түркия елшісіні чағырдылар. Дональд Трамп Түркияге қаршы санкцияларына кірсетті. Бұны о Түркия Сүрияның шымалінде башлатқан күтлеви арби операциясы үшін япты. Санкциялар үш девлет меморана ве мудафа ве энергетика назирлігіне қаршы кірсетілді. Америка президенті Түркияден челік италь етілу фиятыны 50%-ға юкселтті. Бұнен берабер Анкаранен алыш-веріш музакерлеріні де тоқтатты. Бір Украина аскері яраланды ве онлар жекері атеш açıldı. Кечкен кеже Донбасста işgalciler кене Минск аңлашмалары ясақ еткен силяларына қоланды. Олар бойық калибрлі құршын атыжы, майын атыжы ве ади силянин атеш açtılar. Эксеретнен атеш Новотроицкая, Водяны, Елабединские, Золоты, Новолуганские живарларында açıldı. Бүгін енді işgalciler 4 кере ұжым етті. Devlet mükafatları ve saatlarını vatan himayecileri konu Prezident Vladimir Zelenskiy 92. brigada askerlerine bağışladı. Geçenlere Vladimir Zelenskiy Donetsk vilayetini ziyaret etti. O Avdiivka himayecileri abidesine çiçekler koyup Ukrayna kahramanlarının hatırasını andı. O'zining çıkışında Prezident binlerce ölümlerge sebep olgan Kırım işgali ve Donbass'taki jangning Ukrayna için şok tedaviye olganını kaydetti. Такі моменти є дійсно моментами істини, коли у цілого народу є тільки два шляхи. Перший – здатись і назавжди зникнути з лиця землі, або народитись вдруге. Ми обрали саме цей шлях. Чому? Відповідь дуже проста. Бо ми українці, вільні і незламні. Bu şimdilik sonki haberimizdir. ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olunuz. Abonecilerinin miqdarı 100 binden ziyade olsa, Roskomnadzor bizlerini
Аблокаға алып оламайжақ вешімді АТР телеканалының яйнаны саяси мабуслерінің қоранталары ве қорчылайжылармен кешірген конференция девам ете жанлы яйында сейретіңіз көршкенчік. Инсаниетлік, мераметлік ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кете ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еш бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеге азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшыты да ярдым етейік, айшыты да ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Мелиайып, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Онамасы, арадығым, хайметтім, ефтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Да, не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, олыр бізде, әм келечек қызметтім. Тому що коли ми дивилися на інформаційні, в тому числі повідомлення після першого великого обміну, який відбувся на початку вересня 2019 року, коли були звільнені одні з найвідоміших політичних бранців Кремля, і Олег Сенцов, і Саша Кольченко, Володя Балух, і решта хлопців, ми побачили, що суспільство таке відчуття, що трохи видихнуло і подумало, що от є такий великий обмін, да, а про решту можуть забути. Для нас дуже важливо, щоб ні про кого з бранців, які знаходяться на окупованих територіях на Російській Федерації, не забули. Да? І саме тому ми назвали прес-конференцію «Великий обмін полоненими. Не забути про Крим», тому що переважна більшість бранців з Криму, вірніше, взагалі бранців є кримчанами, переважна більшість з них є кримськими татарами. Одна з самих великих політичних справ на території півострову – це проти громадян України, проти кримських татар в першу чергу. Це політична справа під назвою Хізбут Тахрір, їх там було кілька за весь цей період. Нагадаю, що 2 роки тому, і саме тому ми цих родичів запросили, були ув'язнені друга бахчисарайська група так званої справи Хізбут Тахрір. І відповідно їх родичі тому приїхали до Києва і вже протягом кількох днів мають тут зустрічі, мають спілкування з медіа. Це було перше, коли затримали наших кримчан. В середині травня 2018 року були затримані ще 2 людей, яких приєднали до цієї другої бахчисарайської групи. Відповідно, ми вже маємо 8 людей, 8 бранців, які входять у цю так звану групу. Відповідно, як інформаційним приводом ми вирішили саме до дати 2-ї річниці ув'язнення наших політичних бранців зробити прес-конференцію і трохи розказати про історію
кожного. Дуже важливо сказати, що таких справ, тобто людей, які проходять по цих справах кримських татар, кримських мусульман, проходить 63 особи. Загалом за весь період з початку окупації Криму було більше ніж 90 кримінальних справ, які порушені проти кримчан. Просто зараз хтось перебуває під домашнім арештом, у когось з відтермінуванням його строк, але ми говоримо саме про тих осіб, які зараз знаходяться в місцях позбавлення волі. Загалом, якщо говорити про українських бранців, це 87 людей. Ще донедавна було 86, але не так давно, минулого тижня, був затриманий український активіст Олег Приходько. Відповідно, йому зараз продовжили термін арешту на 2 місяці. Він зараз перебуває у слідчому ізоляторі. І оце такі реалії. Да? І тому дуже важливо, щоб українська влада, яка зараз активно займається звільненням наших політичних бранців, не забувала про кожного. Можу сказати, що до Офісу президента були надані абсолютно всі списки кожного ув'язненого. По кожному було розписано, можливо, якщо там людина має хронічні хвороби, по кому вже були винесені вироки, хто скільки по тривалості знаходиться в місцях позбавлення волі, де він знаходиться, де ця людина знаходиться і так далі. Тобто вся ця інформація в Офісі президента є. З нами комунікували, казали, що так, про кожного не забудуть, і відповідно йде робота по кожному з бранців. Але останнє, що я скажу для того, щоб передати далі слово Муміне Салієвій, дуже важливо, що досі не врегульований статус на державному рівні наших політичних бранців, досі немає базового закону, основного закону, який би врегулював статус осіб, які утримуються за політичними ознаками. Відповідно, ми, як громадянське українське суспільство, як родичі політичних бранців, наполягаємо на найшвидшому прийнятті такого законодавчого акту. Найближчим часом він буде переданий, вже повністю опрацьований з боку Міністерства тимчасово окупованих територій і ветеранів. Там була створена робоча група і громадськості на ознайомлення до Офісу президента, і ми очікуємо, що він буде потім внесений від імені президента до Верховної Ради, відповідно прийнятий, і сподіваємося, що до наступного обміну або звільнення наших заручників цей статус буде врегульований, відповідно буде врегульоване питання їх соціального забезпечення, родин забезпечення, питань житлового забезпечення і так далі, і так далі. Зараз хочу передати слово кримсько-татарській активістці Муміне Салієвій. Вона теж є дружиною політичного бранця Сірана Салієва. Його дуже добре знають активісти і правозахисники, які працюють з темою Криму, як людину, яка починаючи з 2014-го, напевно, ще раніше, займався як правозахисною, так і активістською, такою просвітницькою діяльністю. Я попрошу мені трошечки більше дати бекграунд по темі Криму і загалом ситуації в Криму і по ситуації з цією Бахчисарайською вісімкою людей, які затримані, а потім ми вже перейдемо до наших родин. Добрый день. Я хочу поблагодарить организаторов за данное мероприятие, а также всех вас за то, что пришли. Я Муміне Салієва, супруга Сейран Салиева, одного из крымских политзаключенных, который удерживается 2 года в российской тюрьме по политически мотивированным уголовным процессам. Мой супруг – это не только мой спутник жизни, но для меня это олицетворение борьбы. Теперь уже за свободу не только его, не только всех других политических заключенных, а также за защиту своего народа. Филолог по образованию, экскурсовод, любимец детской аудитории, молодежи, старшего поколения. Активный во всех сферах жизни общества. Сегодня огульно обвинен в так называемое клише террориста.
Он пожертвовал ценой своей свободы, чтобы общественность как в Крыму, так и за его пределами увидела воочию, как из полезных ячеек социума делают так называемых террористов, экстремистов и обличают в различные несвойственные полезным людям ярлыкам и клише. Мой супруг знал, что после его ареста я не останусь в стороне от политических проблем своего народа и включусь в еще больше гражданскую, правозащитную, а также журналистскую деятельность. И встану в ряды того актива, который сегодня в Крыму ведет мирное сопротивление, с которым солидарен крымско-татарский народ, и который всячески помогает этому активу, начиная от помощи средств политзаключенным в рамках общественного объединения «Bizim Balalar», что в переводе означает «наши дети», и заканчивая крымским марафоном по сбору средств на оплату штрафов людям, которые были преследованы по административным, политически мотивированным делам. За последние 5 лет динамика репрессий в Крыму ухудшилась только за последние полгода, когда количество политических заключенных практически увеличилось в 2 раза, и, конечно же, вместе с тем и количество детей политических заключенных. Об этом можно много говорить. И на самом деле это страшно, когда жизнь людей, которые по несправедливости удерживаются в тюрьмах, проходит в отрыве от их семей. Это страшно, когда папа узника Рустема Абельтарова, мама узника Зеври Апсиитова, дедушка Сервер Мустафаева, бабушка Сервера Зикирьяева уходят в мир иной, а их сыновья, внуки не могут провести их в последний путь. Это страшно, когда дети идут в 1 класс, как дети Асанова, дети Ибрагимова, а пап нет рядом. Это очень тяжело, когда 9 детей родились после арестов отцов, как дочь Джимаденова, дочь Абдурахманова, дочь Ваитова, а пап нет рядом. И сложно, когда взрослые дочери узника Эдем Смаилова, Адилова, Беляла выходят замуж, у них рождаются дети, а родных дорогих людей нет рядом. Эти истории заслуживают внимания, потому что это судьбы людей. О них важно писать, о них важно говорить, и тогда начнут оживать те списки, которые на первый взгляд кажутся безликими. Десятки политически преследуемых людей удерживаются в российских тюрьмах. И если просто изучить материалы дел по так называемым кейсам Хизбут Тахрир, где практически все сделаны под копипаст и в них отсутствует доказательная база. Если изучить дело преследования Эдем Бекирова, инвалида 1 группы, который абсурдно был обвинен. Если обратить внимание на запрет деятельности представительного органа крымских татар Меджлиса в Крыму и другие дела, которые сегодня есть и продолжаются, то можно увидеть, что исключительно за то, что ты крымский татарин, который имеет национальную идентичность, религиозную идентичность, за то, что ты человек с гражданской активной позицией, за мысли, взгляды, мнения, чтение религиозной литературы, которая сегодня приравнен к терроризму, и людям дают абсурдные сроки в десятки лет. Это все показательно того, что сегодня репрессирует крымско-татарский народ. На примере тех дел, которые сегодня имеются в Крыму, на примере тех судебных процессов, которые протекают в Ростове-на-Дону, и в частности, та Бахчисарайская 8, в отношении которой в конце октября начнутся судебные процессы по существу, и одним из фигурантов данного дела является мой супруг. Все журналисты, правозащитники, эксперты, представители различных государственных органов могут посетить эти процессы и увидеть воочию
какие театральные судебные постановки происходят в залах заседания. Несколько слов хочу сказать об обмене. Безусловно, обменные процессы – это возможность освободить политзаключенных, узников, которые сегодня удерживаются в тюрьмах, в тех казематах, где условия приравнены к нечеловеческим пыткам. И, безусловно, априори люди, которые не имеют ничего общего с преступностью, которые огульно обвинены и посажены в эти тюрьмы, они заслуживают того, чтобы даже одного дня там не провести. И всех без исключения, без каких-либо приоритетов, их нужно освобождать. Но наряду с этим важно понимать, что обмен – это не коренное решение тех репрессий, которые сегодня происходят в Крыму. Поэтому мы боремся за освобождение всех политзаключенных. Но также мы боремся за освобождение всего крымско-татарского народа из оков несправедливости, беззакония и зла, который чинится в его отношении. Да, за последние 5 лет о Крыме, о крымских татарах, о репрессиях в Крыму говорят в медийном поле, на экспертном уровне, в правозащитных кругах, среди истеблишмента, на международных площадках. Но нужно усилить все возможные рычаги давления, а также использовать допустимые механизмы, чтобы наконец-таки прекратились репрессии в отношении крымских татар. Спасибо большое. Спасибо большое Мумине. Сейчас хочу передать слово Нияре Ибрагимовой. Это мать политзаключенного Тимура Ибрагимова. Он является также активистом крымской солидарности. И еще раз хочу напомнить о том, что большинство из тех людей, которые задержаны, они являются активистами крымской солидарности, вообще активистами крымско-татарского национального движения, и их задерживают именно за это. Да? И, конечно же, как сказала уже Мумине, правовым механизмом для такого преследования Российская Федерация используют уголовное законодательство Российской Федерации, именно антитеррористическое или антиэкстремистское законодательство, и под него они как под копирку действительно пишут все эти дела. Поэтому мы расцениваем, мы как правозащитные организации украинские, расцениваем это как давление на активистскую среду на территории полуострова, расцениваем это как этническую дискриминацию и преследование по национальному признаку, также расцениваем это как преследование по религиозному признаку. Нияра Ханум, передаю вам слово. Добрый день. Меня зовут Ибрагимова Нияра, я мама политзаключенного Ибрагимова Тимура. Мама – это первое слово, которое говорит ребенок. А сколько в нем заботы, тепла и нежности в этом слове. И каждая мама хочет, чтобы ее ребенок вырос настоящим человеком. Мой сын родился первенцем в семье, рос в заботе, любви, в ласке. Учился в школе хорошо, в институте. Я никогда за своего сына нигде не краснела, только слышала о нем все хорошее. Мой сын по образованию филолог, украинский, английский язык. У него 4 детей, 2 девочки и 2 мальчика. Сын и дочка учатся в 4 классе, а 2 девочка пошла в 1 класс. А малышу 2 годика. Он был хорошим семьянином, любящим отцом, отличным сыном. И мне, как маме, очень обидно все это пережить и перекрутить, и вот это все вспоминать, но я постараюсь сейчас вам рассказать без эмоций. Мой сын, после того, как начались обыски, был неравнодушен к судьбам своего народа, ходил, первый бежал на обыски, снимал, освещал суды. Он был гражданским журналистом, мобильным оператором, прямые эфиры проводил.
и был активистом Крымской солидарности. И вот за эту его гражданскую позицию, активность, к нам 11 сентября 2017 года пришли с обыском. Это страшно вспоминать, как это все происходило. В жесткой форме, а весь дом по периметру стояли силовики, никого не пропускали, не выпускали. В доме было человек 15-20. Весь дом перерыли, перевернули. На этот момент у него был 10-дневный сын, когда только он его с больницы привез. И они даже не постеснялись, перевернули и коляску этого ребенка. Моего сына забрали. Он сейчас находится в неволе уже 2 года. И мы ходили на суды и видели его всего несколько раз. Я вам не могу передать о той боли, которую испытывают родители. Женам тоже тяжело, но родителям еще больнее. Когда ты смотришь, что твой сын ничего не сделал противозаконного, а он сидит за этой решеткой, в этих наручниках, смотрит на тебя и как рентген проверяет, как ты на это реагируешь. А ты в это время, когда хочешь кричать, плакать, когда у тебя душа разрывается, когда у тебя сердце кровоточит, ты ему улыбаешься и делаешь вид, что все нормально, чтобы он легче это все переносил. А он делает вид, что ему там легко. И я хочу сказать о том, что моего сына посадили просто за разговоры в мечети, в открытом помещении. А силовики преподнесли, как будто это конспиративная квартира, тайное собрание. Наших детей там сажают, репрессируют за активную позицию, за инакомыслие, за непрогибаемую волю. Сейчас наших детей этапировали с Крыма в Ростов-на-Дону. 6 человек находятся в Ростове, 2 еще в Краснодаре. Когда они еще были в Крыму, было очень тяжело, но как-то они были рядом. А сейчас такую даль увезли. Вот представьте состояние матери, которая знает, что у них сыновья ни в чем не виноваты, и куда-то их везут, этапируют, и судят военным трибуналом. Это какой-то анонс вообще. Это страшно. Хочу сказать, что я всегда гордилась своим сыном. И буду гордиться. И никогда я не отпускала голову, и не стеснялась того. Потому что наши ребята самые лучшие, самые хорошие. Они наши герои. И герои они для нашего народа тоже. Потому что все знают, что их огульно обвинили и сажают в тюрьмы на большие сроки. Спасибо. Спасибо большое, Нияра Ханум. Сейчас хочу передать слово Мустафаеву Рустему. Это отец политзаключенного, одного из активистов или координатора Крымской солидарности, известного крымско-татарского украинского правозащитника Сервера Мустафаева. Он был в середине мая 2018 года вместе с Эдемом Смаиловым задержан в Крыму у себя дома. Сейчас он находится, вот уже сколько уже 2 года находится, почти 2 года находится в месте лишения свободы. Сейчас он находится в Краснодаре, пока еще будет этапирован дальше в Ростов-на-Дону, где проходят эти военные суды, потому что напомню, что все лица, которые преследуются по статье терроризма, эти суды рассматриваются, проходят в Ростове-на-Дону, в военном суде. Про Сервера Мустафаева я лично могу говорить очень много, потому что начиная с 2015 года мы как организация, мы как правозащитники, активисты работали очень много с Сервером. Он фактически координируя работу и Крымской солидарности, и координируя помощь политическим заключенным, мы с ним пересекались в Киеве, конечно же, и на других площадках очень много. И для меня это личная также история. Я всегда говорю, что это мой хороший друг. И
за освобождение которого и за освобождение всех остальных ребят, конечно же, мы должны бороться. Рустам Ага, передаю вам. Добрый день. Я отец Мустафаева Сервера, Рустем Мустафаев, инвалид войны, ветеран боевых действий. 21 мая 2018 года силовики лишили меня и моих 4 малолетних внуков, в том числе и моих членов семьи, единственного сына Сервера. 21 мая после вторжения в наш дом под видом обыска мне самому нанесли телесные повреждения, в связи с чем я обращался и в медучреждение, в связи с чем на основании заключения экспертов мы подавали и жалобы, которые уже 4-5 раз отклоняют. Последствия, конечно, психологической травмы вся семья преодолевает до сих пор. Знакомые люди часто задают вопрос, за что забрали Сервера. Знакомые, конечно, все это понимают, потому что они видели и знают, что его задержали в основном за активную общественную позицию, за активное движение в освещении этих обысков, судов. Сервер успевал везде. Утром обычно, как всегда, мы ждали эти обыски, он освещал с места событий этих обысков. В обед уже освещал судебные заседания предыдущих обысков. А к вечеру всегда собирался, в принципе, неделю раз, выезжал в Киев для консультаций с коллегами, правозащитниками. Для Сервера и для тех, кто все это время находился рядом с ним, было важно зафиксировать все вот эти моменты, факты, нарушения и передать это все огласке. В 2016 году Сервер вместе с единомышленниками стоял у истоков создания общественной организации «Крымская солидарность». И это движение сегодня продолжает работать на передовой и отстаивать нарушение прав. В знак протеста против ареста своего коллеги, моего сына Сервера, украинские международные правозащитники сделали заявление. В числе тех, кто подписал Frontline Defense, Freedom House, Крымсос и многие другие. Правозащитники правозащитным центром «Мемориал» мой сын признан политзаключенным. Адвокат Сервера во время недавней поездки, это было 9-10 числа, во время поездки в Ирландию на мероприятие, организованное для правозащитников со всего мира, Дублинскую платформу, Frontline Defense обсудила вопрос преследования в Крыму с спецдокладчиком ООН Мишелем Форстом. В том числе она обсудила вопрос преследования правозащитников, в частности и Сервера. Несмотря на те ужасные условия, в которых оказался мой сын, он продолжает помогать сокамерникам, даже находясь там. Писать жалобы, отстаивать свои права. 9 октября наш адвокат посетила Сервера в СИЗО Краснодара. Это на полпути до Ростова. Они сейчас находятся на как пересылке. После общения нам стали известны ужасающие условия, в которых находится не только мой сын, и все этапированные до Ростова. Можно представить себе 2 на 2 помещения, где находятся и нары, и санузел, и умывальник, и все это еще под камерами наблюдения. Самое что интересно, частенько бывает, что из унитаза все это бывает, оказывается, выплескивается и в помещении. Можете себе представить, как находиться в таком помещении. Это касается всех наших так. В Краснодаре мой сын уже 26 дней.
12 сентября вывезли, до сих пор находится там. И вместе вот с Тимуром Ибрагимовым остальных 6 уже доставили. Самое что интересное, через день в пище присутствует свинина, которую по религиозным нашим традициям, обычаям мы не имеем права употреблять. Это получается, кушают они через день. Ну, естественно, какая еда, вы понимаете, что и эта еда такая. Воду постоянно отключают. Если успели набрать, то используют. Что это является, если не сравнить его с пытками, еще до получения наказания. Обвиняют их в основном всех за собрание прихожан в мечети на открытых, общедоступных помещениях, где в мечети. Да, мой сын соблюдает каноны ислама, как и многие из нас. Он это как и многие из нас, но это не делает нас террористами. Единственный теракт, который был в Крыму, это было в Керчи, об этом вы, наверное, все слышали. Но и то он исполнен был не крымскими татарами, как это все сваливать хотят на крымских татар. Преследование моего сына происходит исключительно за то, что он стал токсичным для властей, которые пытаются создать позицию, идеалистическую картину в Крыму. Позитивно идеалистическую картину. Можно навесить миллион ярлыков на таких, подобных, как Север, как его друзья, сокамерники. Но никогда они не будут террористами. Мой сын созидатель, человек, который был примером для всех своих и в работе, и в личных взаимоотношениях. Это подтверждается огромным количеством грамот. Я просто их сейчас не буду показывать, у меня есть с собой. Если кому интересно, могу показать такую стопку. Что во время учебы, что во время в высшем учебном заведении. Заканчивал он здесь в Киеве, Киевский университет. Судебный процесс в отношении моего сына и в отношении других ребят из второй бахчисарайской группы, так называемой, по делу Хизбут Тахрир, взять на контроль правозащитными организациями и предполагается, что мониторить его будут не только консульский отдел Министерства иностранных дел Украины, но и я бы хотел бы от имени наших ребят пригласить всех, кто к этому относится с пониманием, и хотел бы сам воочию это все увидеть. Вот на 29.10. этого года начинается судебное заседание по существу. Как они сами предлагали, очень просили, чтобы вы присутствовали и освещали, так и мы, как родители, хотелось, потому что у нас другой доступный рычагов нет. Только через международную общественность, через международные организации. И вот просим поддержать в этом вопросе. Спасибо. Саглун Рустамага, дуже дякую, Рустамага. Насправді дуже важливо сказати для журналістів, що тут, окрім тих, хто зараз виступили перед вами, в приміщенні знаходяться і Аметова Елеонора, це супруга Ернеса Аметова, він є фотографом, активістом, блогером. Є мати Тимура Ібрагімова, Ніяра Ібрагімова, є Білялова Зікіє, вона є матір'ю Міметова Біляла, він є теж активістом і волонтером Кримської солідарності, є дружина Едема Смаїлова Ліля, він теж є
громадським діячем, членом релігійної громади, навіть керував фактично релігійною громадою. Є Айше Асанова, це дружина Марлена Асанова, він є меценатом, він дуже активно допомагав Кримській солідарності і з усіма потребами, які мають ці родини. Є дружина Сервєра Зікіряєва Зарема. Нагадаю, що це найбільш, напевно, що багатодітна родина. В їх родині 13 малолітніх дітей. Він теж є активістом, одним з активістів Кримської солідарності. Будь ласка, після того підходьте, беріть коментарі. Окрім того, нагадаю, що о 12:30 тут недалечко на Софійській площі буде відбуватися акція «В'язні Кремля». Якщо знаєте, то по Україні проходили ці акції з такими великими капканами. Да? Там буде виставлено 87 капканів, тобто ті капкани, в які попадає кожен бранець, да? Наш родич, друг і так далі. Дуже важливо, щоб ви, як медіа, прийшли, теж подивилися. Всі будуть мати виступи. Ми сподіваємося, що і вже звільнені політв'язні, окремі з них теж будуть на цій акції. Аби ще раз, я зараз передам вам слово, щоб ви могли теж задати питання. Ще раз хочу проговорити, що в Криму переслідується кілька груп осіб за нелояльність до російської влади, яка прийшла після 2014 року. В першу чергу це кримські татари та політичні, етнічні українці. Відповідно, все, що ми бачимо, це переслідування згідно російського законодавства, але за те, що вони є нелояльними об'єднаними групами. Відповідно, Російська Федерація шукає в своєму російському законодавстві ті статті кримінального або адміністративного законодавства, за яким вони можуть переслідувати тих людей, які мають іншу думку. Відповідно, окрім того, ми, звісно, що говоримо про етнічне переслідування, етнічну дискримінацію. Ми говоримо про таке собі поняття, як гібридна депортація, тому що в 1944 році кримських татар посадили у товарні вагони і вивезли з території півострову України Середньої Азії. Зараз ми бачимо інший ефект, коли вони шляхом тиску через вбивства, через те, що саджають людей у тюрми, те, що їх викрадають. Нагадаю, імена мінімум 15 людей, які зараз ми не знаємо, де знаходиться. Одне з них – це Ервін Ібрагімов, це Тимур Шеймарданов, яких викрили в 14-му, в 16-му, в 15-му роках і досі невідомо, де вони знаходяться. Тобто це інструменти для боротьби з інакомислячими людьми, з конкретною етнічною, релігійною спільнотою. І це не має нічого спільного з боротьбою, яка є у світі, з реальним тероризмом. Це не терористи, це українці, кримські татари, активісти різних рухів, які є в Криму, і ніяк не ті люди, які якимось чином щось роблять не так, щоб там вбивати і так далі людей. Тому зараз вам передаю слово, там десь мав би бути мікрофон, Джміль буде передавати вам. Угу. Представляйтесь тільки, будь ласка. Доброго дня. Це Ірина Шевченко, 5 канал. Пані Таміло, до вас питання. Поясніть, будь ласка, що це за законопроект, який ви пропонуєте прийняти, чим саме він допоможе політв'язням та їхнім родинам. І, пані, у мене питання до вас. Ви сказали, що обмін не вирішує всіх проблем радикально і треба боротися за звільнення кримсько-татарського народу. Що саме буде для вас таким звільненням? Дякую. Колеги журналісти, я тільки один дисклеймер скажу. Всі ці люди, які приїхали з Криму, їм ще в Крим повертатися. Будь ласка, коли ви будете задавати питання кримчанам, майте це на увазі. Тому що я можу спокійно говорити, Крим – це Україна, ми будемо боротися за звільнення наших територій. Люди, які приїхали з Криму,
Я би особисто вас просила ці питання не комунікувати, тому що за цим будуть проблеми. Добре? Це моє правда прохання, тому що я переживаю за людей, які повертаються до Криму потім, щоб вони приїжджали заново і говорили нам про ситуацію, яку ми бачимо в Криму. Що стосується законопроекту, насправді намагання прийняти такий базовий закон, який би врегулював статус політичного в'язня, були давно, мінімум 3 роки останні. Було кілька версій проєктів законів, один з них навіть був проголосований в першому читанні, але нагадаю, що громадські організації, які безпосередньо опікуються питаннями політичних бранців і займаються цими питаннями, були не дуже добре ставились до цього проєкту закону 8205. Зараз він має інший реєстраційний номер. Зараз до нього теж вносились протягом 10 днів, коли він був перереєстрований, правки. Але є інша версія законопроекту, який більш є ґрунтовний, який регулює поняття, хто такий є політичний бранець, тобто особа, яка утримується і переслідується за політичними ознаками. Якщо точно формулювання брати, він регулює статус і, відповідно, щоб у родини і в цього бранця було соціальне забезпечення, медичне забезпечення, щоб він міг мати можливість отримувати компенсації для юридичного захисту. Тобто, в силу того, що зараз навіть є виділені кошти в державному бюджеті, але немає цього статусу, то є проблеми в тому, щоб ці люди вони мали повний соціальний захист в першу чергу. Окрім того, в цьому проєкті закону є теж питання з військовими полоненими. Це теж в цьому проєкті закону буде врегульовано. І найближчим часом, я думаю, що протягом цього тижня вже фіналізовані будуть всі зауваження, які давалися як представниками державних органів влади, так і громадськими організаціями. І я думаю, що буквально пару тижнів і він буде зареєстрований як невідкладний від імені президента України для того, щоб це питання врегулювати. Тому що нагадаю, що коли 7 вересня були звільнені наші хлопці, відповідно були проблеми з тим, щоб яким чином їм допомагати. І, власне, такий би проект закон, власне, він би допоміг би в цьому. Как известно, в прошлом месяце произошел обмен, и, безусловно, мы были рады за все семьи, которые встретились со своими родными, которые длительное время удерживались в российских тюрьмах. Мы были рады за эти встречи, за их освобождение, потому что люди были осуждены или взяты в плен, так сказать, опять же, огульно, по несправедливости. И несмотря на то давление, которое на них чинилось в застенках тюрьмы, они сохранили свое лицо, свою стойкость, свою позицию и достойно вышли. Поэтому, безусловно, в рамках тех сегодняшних новостей о предстоящих обменах, если будут крымские татары в их списках, мы будем рады, потому что, как я уже сказала, обмен — это способ, это возможность того, чтобы люди вышли из тюрем. Те люди, которые не заслуживают нахождения в неволе, и тех, кого приравнивают сегодня к преступникам. Но по той практике, которая уже имеется, те люди, которые будут освобождены, с большей вероятностью, они будут невъездными в Крым. Соответственно, это люди, которые будут оторваны от своих корней, оторваны от земли, где похоронены их предки, оторваны от своих родных земель. И опять же, практика показала, когда политического заключенного Владимира Балуха освободили, но его взамен, как пишут в медиа, взяли другого Балуха. То есть процесс преследования, давления, он не остановился, и с большей вероятностью он не остановится. Поэтому, безусловно, нужно бороться за освобождение всех заключенных. Но решение и развязка всей этой ситуации в Крыму — это развязка в политической плоскости, с политической волей. И
Это должно происходить до тех пор, пока крымские татары спокойно не будут жить на своей земле, пока те, кто находятся за пределами Крыма и которые мечтают вернуться в Крым, не объединились вместе со своим народом, не жили спокойно и соблюдая свою религию, свои традиции, свои нормы. Спасибо большое. Доброго дня, Лапкієв Артем, журналіст Кримреалії. У мене невеличке питання, уточнення одне до Таміли. Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що надавали списки президенту. Можна детальніше, коли це було і хто саме? Чи це був Кримсос, чи це якась взагалі була координація українських правозахисників? І друге питання до Ніяри та Рустема. Скажіть, будь ласка, чи можливо у вас є інформація, чому саме ваші діти знаходяться в Краснодарі довго і так, чому їх далі не пересилають, тобто якщо всіх інших переслали? Можливо, є якась тому причина. І відомо, що сервер знаходиться в одиночній камері, і чи Тимур знаходиться в одиночній камері, чи є у вас така інформація? Дякую. Я коротко відкоментую по списках. Списки передавались як попередньому президенту, так і новообраному президенту Володимиру Зеленському. Це консолідовані списки громадських організацій, це не безпосередньо тільки Кримсос, для того, щоб в Офісі президента знали, що над всіма списками працювали громадські організації, ми говоримо про цих людей до того, як не прийнятий закон про статус політичного обранця. Да, відповідно, що ми всіх цих людей кваліфікуємо як політичних обранців і просимо сприяти їх звільненню. Ці списки вже давно знаходяться, коли потрібно щось уточнити, уточнюється інформація, був затриманий Приходько, відповідно, список поповнився, да, і так далі. Тому це постійна робота, постійна комунікація з Офісом президента. Как началось второе правление Мингли-Гирая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Мингли-Гирай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын-Дивир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 19 октября, в 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Мингли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Kırım'da nam kazanған артист, Sanat için can kuydeleydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi bile. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan. Bak saray bizimdir de çevreçite yüzümüdür. Ah seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bak saray bizimdir de çevreçite yüzümüdür. Ah sana sevdirin iki kara gözünüdür. В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям,
мероприятием, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР. Энфес. Кырым татар кавесы. Жовтня 2063-й день окупації Криму Росією. Полудень в Україні і наступні кілька хвилин про найактуальніші події. Ви дивитесь «Заман», я Олеся Галич, вітаю вас. У п'ятницю Верховна Рада розгляне державний бюджет України на 2020 рік. Йдеться про ухвалення законопроекту у першому читанні. Про це повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков під час засідання Погоджувальної ради. У парламенті працює наша колега Олена Стецюк. Вітаю, Олено. Розкажи, які ще заяви лунали на Погоджувальній раді та чим іще займатимуться депутати цього тижня? Вітаю, колего. Отже, справді, за словами спікера парламенту Дмитра Разумкова, цього тижня профільний комітет має розглянути висновки та пропозиції щодо державного бюджету, і вже у п'ятницю народні депутати мають взятися за розгляд головного кошторису країни на 2020 рік у першому читанні. Крім того, на цю п'ятницю запланований традиційний вже година запитань до уряду. Проте зазначу, що є певні нововведення. Тематика цих запитань має бути узгоджена заздалегідь. Тобто запитання можна буде ставити лише на певну конкретну тематику. Її мають визначити депутати у своїх фракціях. Поки що лунають заяви про те, що слід запросити міністра оборони та говорити про питання нацбезпеки та оборони. Крім того, цього тижня мають розглянути законопроекти про електронний документообіг, про регламент, а також про дисциплінарну та фінансову відповідальність депутатів за їхні прогули. Власне, у фракції «Європейська солідарність» нагадали про вимоги ні капітуляції, зокрема про неможливість ухвалення амністії для бойовиків. Йдеться про те, що нагадаю про те, що саме депутати мають напрацювати вже новий законопроект щодо особливого статусу Донбасу. Крім того, про вчорашній марш заговорили також і у фракції «Батьківщини». Зокрема, Юлія Тимошенко зазначила, що такі питання, як формула Штайнмаєра, питання Донбасу, мають вирішуватися на референдумах і, власне, запропонувала напрацювати найближчий час відповідний законопроект. Загалом же, як сказав сьогодні голова Верховної Ради Дмитро Разумков, парламент потроху буде переходити вже з турборежиму. Власне, вони дослухалися до пропозиції прем'єра та трохи збавити свої темпи роботи. Власне, загалом ось сьогодні після Погоджувальної ради сьогодні ж відбудеться і ранкове, потім і вечірнє засідання, тобто такий насичений робочий день. І, власне, на сьогодні вже запланований законопроект, про який я згадала, відповідальність депутатів за прогули, також судова реформа, а також переведення Збройних сил до стандартів НАТО. Отже, ми продовжуємо працювати у Раді і про найцікавіше будемо повідомляти вам вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую, Олено. З нами наживо з Верховної Ради була кореспондентка «Заман» Олена Стецюк. Вона слідкуватиме за робочими планами депутатів на цей тиждень і, зокрема, за підготовкою бюджету 2020.
Росія цілеспрямовано змінює демографічну ситуацію в окупованому Криму. Про це йдеться у доповіді генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша щодо ситуації на півострові. У документі чітко зазначено, Росія – держава-окупант, яка не виконує міжнародні зобов'язання. Вона примушує незгодних з окупацією залишити півострів. Натомість вже завезла туди понад 140 тисяч російських громадян, зокрема військовослужбовців та їх родини. Це більше 5% приросту населення. Це, зокрема, робиться для того, щоб закріпити спробу анексії та створити додаткові перешкоди для подальшої деокупації. Зміна демографії на окупованих територіях порушує 4-ту Женевську конвенцію. Той самий сценарій Росія реалізовувала на окупованих територіях Грузії. Для України важливо, що про це нарешті заговорив генеральний секретар ООН. Усі російські злочини фіксуються і будуть використані для притягнення Москви до відповідальності, зокрема у наступних резолюціях та міжнародних судах. 2 роки у неволі. У жовтні 2017-го окупанти запроторили за ґрати фігурантів так званої справи про тероризм з 2-ї Бахчисарайської групи. Їх, як і інших ув'язнених кримських мусульман, звинуватили в участі у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. До 2-ї річниці незаконного утримання зустріч родин бранців, правозахисників та активістів провели об'єднання «Кримська солідарність» та «Кримський дім». Подробиці далі у сюжеті. Сьогодні за ґратами кремлівських в'язниць 63 кримських мусульманина, яким закидають участь у Хізбут Тахрір. Один з них – Марлен Асанов, якого запроторили за ґрати 2017-го. Його дружина Айше розповідає про жахіття репресій, облави силовиків та арешт чоловіка. 1,5 роки подружжю не давали дозволу на зустріч у СІЗО. Потім їй вдалося побачитись лише 3. Нині Марлена Асанова разом з іншими ув'язненими взагалі вивезли до Росії. На протяжении 5 лет жители живут в страхе, потому что под репрессивную машину попали многодетные жены, старики преклонного возраста, которые не понаслышке слышали о том, что такое депортация. И люди без вісті пропадають. Один за одним розповідають про своїх дітей та чоловіків. Батько Сервера Мустафаєва, дружина Ернеса Аметова, матері інших політв'язнів. Через їх історії, мрії, інтереси, вподобання прагнуть донести всім. Їх рідні не терористи, а звичайні люди, які хочуть вільно жити на рідній землі. А переслідують їх через активну позицію та незгоду з окупацією Криму. Ми хочемо показати, що всі ці люди, які зараз є заарештованими, вони є в першу чергу активістами Кримської солідарності, вони є кримськими татарами, вони є громадянами України, які були не згодні з подіями 2014 року і, відповідно, зараз продовжують опиратися цій силовій системі. Це так звана боротьба з тероризмом, по якій, власне, засуджують людей. Вона не має нічого спільного з тероризмом, тому що ці люди не є терористами. Відвернути увагу світу від окупації півострова та навішти на кримських татар ярлики терористів. Саме цього домагається російська влада, вважають правозахисники. Щоб цього не сталося, історії кожного ув'язненого у Криму мають щодня лунати публічно, впевнені у кримській солідарності. Вони, прежде всего, граждане України. Що вони кримські татари, які оказались вот в этой сложной ситуации. И именно поэтому вот эти вот 63 имени, ну не обязательно знать поименно, да, но нужно всегда помнить и знать, где они находятся і за що їх преслідують. Сьогодні у родини незаконно звинувачуваних у тероризмі з'явилась надія на звільнення. Після обміну політичними бранцями 7 вересня вони сподіваються, що в другу групу обміну включать і їх близьких. Ми приїхали сюди в надежді, що мій муж і інші політзаключені войдуть в цей список і наші сім'ї скоро воссоединяться. І чим більше буде така підтримка людська, і всеукраїнська, і світова, тим більш надії на те, що не тільки люди будуть звільнені, а те, що будуть знесені причини, чому людей взагалі незаконно арештовують і чому їх кидають за ґрати.
Родини кримських мусульман вже спілкувались у столиці із представником президента в Криму Антоном Кориневичем. Також заплановані зустрічі ще у кількох посольствах, у омбудсмена України та міністра окупованих територій. І всюди вони говоритимуть про звільнення своїх синів, чоловіків, батьків. Вікторія Бойко, Павло Олійник, Заман, АТР. Чергова провокація Кремля. Так назвав участь у офіційних заходах в Туреччині незаконно обраних від окупованого Криму депутатів Держдуми Росії голова Меджлісу Рефат Чубаров. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. 11-12 жовтня у Стамбулі відбулася конференція щодо протидії тероризму. В ній брали участь делегації 5 країн, серед них і Росії. В її складі були так звані депутати Наталія Поклонська та Руслан Бальбек. У вечері з нагоди конференції брав участь президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Рефат Чубаров зазначив, що ці люди є безпосередніми організаторами та учасниками окупації Криму, заборони діяльності Меджлісу, арештів та переслідувань кримських татар на півострові. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Протест щодо участі так званих депутатів в офіційних заходах у Туреччині висловило і Міністерство закордонних справ України. У відомстві зазначили, що у зв'язку з цим направили офіційну ноту, а також викликали в МЗС посла Республіки в Україні. Дональд Трамп запровадив санкції проти Туреччини через масштабну військову операцію на півночі Сирії. Обмеження стосуються 3 посадовців та 2 відомств – Міністерств оборони та енергетики Туреччини. Президент США збільшив тарифи на імпорт сталі з Туреччини на 50% і призупинив переговори про торгівлю з Анкарою. Один поранений український військовий та більше 2 десятків обстрілів. Минулої доби на Донбасі проросійські найманці знову застосовували заборонене мінськом озброєння. Гатили з великокаліберних мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під вогонь потрапили Новотроїцьке, Водяне, Лебединське, Золоте та Новолуганське. Сьогодні вже зафіксовано 4 обстріли українських позицій. На цьому у мене все. Наступний випуск «Заман» із Гульсом Халіловою дивіться о 13:00. Актуальні новини у будь-який час шукайте на сайті ATR.ua та на нашій ютуб-сторінці. Переглядайте і підписуйтесь, щоб Роскомнагляд не міг блокувати нас в Ютуб. Гарних новин і залишайтеся з АТР. В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР. Халқымыздың уста çalgıcısı, Kırım'da nam kazangan artist, Sanat için can küldüreydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan.
Bakış saray bizimdir de çevre çete yüzümüdür. Akı seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bakış saray bizimdir de çevre çete yüzümüdür. Akı sana sevdirin iki kara gözünüdür. Инсаниетлік, мераметлік ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кетте ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар ешбір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеген азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисын оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшытыда ярдым етейік, айшытыда ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ашларны болса, пара болса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Мелиайт, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, арадығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойджамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, olur bizce, em gelecek kısmettim. Доброе утро всем, кто свой день начинает с ТР. Сегодня в этой студии для вас буду работать я, Роман Спиридонов, и гостья нашей студии, медик батальона Азов Эмма Зинченко. Доброе утро. Доброе утро. К нам еще должна присоединиться волонтер Диана Макарова. Она, к сожалению, попала в пробку, но мы ждем. И начнем мы наш разговор с такой вот историей. Многотысячный митинг против капитуляции в центре Киева и президент на линии огня на Донбассе. Таким был день защитника Украины в этом году. Этот праздник вот уже 5 лет украинцы отмечают не 23 февраля, как было со времен Советского Союза, а 14 октября. Владимир Зеленский накануне побывал на передовой, проинспектировал условия, в которых служат украинские военные, вручил государственные награды бойцам 92-й отдельной механизированной бригады. О чем говорил президент нашим защитникам на линии огня, предлагаю послушать. Анексований Крим та початок війни на Донбасі. Стрічки жахливих новин з кількістю жертв, обстрілів, захоплених населених пунктів. Це все була дійсно шокова терапія. Немов 2000 вольт пропустили по тілу нашої рідної України. Такі потрясіння для будь-якої держави є історичними та є визначальними. Такі моменти є дійсно моментами істини, коли у цілого народу є тільки два шляхи. Перший – здатись і назавжди зникнути з лиця землі, або народитись вдруге, всупереч усьому, на зло всім ворогам. Підвестися на ноги, обтрусити пил, посміхнутись і сказати: ні, не дочекаєтесь. В то время, пока президент Владимир Зеленский раздавал награды в зоне ООС, по центру Киева прошел марш против реализации формулы Штайнмайера с традиционным уже названием «Нет капитуляции». Несколько тысяч активистов
ветеранов АТО, представители Наскорпуса с украинскими флагами и огромным баннером «Нет капитуляции» под музыку и патриотические песни прошли от университета Шевченко к Майдану Независимости. Участники вчерашнего шествия требовали от власти не разводить войска вдоль линии разграничения, а также не предоставлять особый статус Донбассу и отказаться от амнистии боевикам. Уже на Майдане Независимости митингующие зажгли фаеры, ну а закончилось шествие под стенами офиса президента. Туда активисты пришли требовать отставки президента и время от времени скандировали «Зелюгеть». Как это было, давайте посмотрим. Как я уже говорил, в нашей студии медик батальона Айдар Мазинченко. Эмма, ты участвовала в этой акции? Бог миловал. Почему? Большое скопление людей, очень много разных людей, не только тех, кто действительно был в АТО. Были, возможно, провокации, о чем предупреждала каждая группа, которая приходила. Митинги начались еще с самого утра. С 11 утра ребята собирались в парке Шевченко, пили кофе, обсуждали. К вечеру уже подсобрались, пошли под администрацию. Этот митинг «Нет капитуляции» практически как и первая хода на 24 августа. То есть многие собрались по велению души, но опять-таки уже в Фейсбуке с самого вечера началось разбор полетов. Кто сколько кому заплатил и сколько было подкуплено. Но при чем здесь эти все разговоры? Ведь не было у тебя самой такого желания выйти и высказать свою позицию? Когда у нас начнется какая-нибудь заварушка в Киеве или обострение конфликта. Что ты имеешь в виду заварушка в Киеве? Что значит? Судя по тому, что сейчас происходит, возможно, опять начнется то же самое, что было в 13-м, в 14-м. Возможно. Никто этого не гарантирует и не отрицает. Майдан ты имеешь в виду? Да. А почему у тебя такие опасения, скажем так? Это внутренние конфликты у людей в середине. Нам, те, кто проголосовал за Зеленского, да, среди военнослужащих, даже тех, которые сейчас находятся в зоне ООС, было много тех, кто голосовал за него. И сейчас они понемножку чувствуют разочарование в связи с тем, что команда, которую фактически провели на парламентских выборах, да, «Слуга народа», некомпетентна, а в некоторых своих высказываниях в сторону ветеранов, волонтеров и груба достаточно. Одно высказывание министра о том, что пора снять всем льготы, зачем вы пришли туда за УБД, породило волну скандалов, слухов и гневных петиций. У нас, мне подсказывают режиссеры на связи, командир 8-го батальона Украинской добровольческой армии Андрей Гергерт. Доброе утро, Андрей. Доброго ранку. Ви участвували во вчорашніх акціях? Так, я був один з організаторів цієї акції, велику колону людей. Как вы оцениваете вчерашние события? Удалось ли создать, скажем так, такую атмосферу, чтобы было понятно, что действительно Украина, ну, скажем, против разведения войск? Так, дуже шкода, що в такому вузькому колі висвітлюють ЗМІ насправді, але була дуже велика кількість людей. І я сподіваюся, та я не знаю, я знаю точно, що Служба безпеки України та відповідні органи доповідять президенту про ту величезну кількість народу, який просто обурений останнім часом словами, а особливо діями, які проводить президент та його команда щодо України. Акция обещала быть мирной, но были фаеры, да? И это было сделано специально или это уже как-то вышло из-под контроля? Ні, було абсолютно все контрольовано. Просто справа такого роду, що в суспільстві назрівають дуже такі агресивні настрої. А ці настрої є в середовищах людей, які повернулися з війни. З війни і навколо війни у вигляді волонтерів, там, лікарів, медиків, юристів була величезна кількість людей. Це більше 500 000 людей мінімум. Дуже багато з цих людей на цій війні
робили такі важкі речі, в тому числі навіть вбивали. Це зрозуміло. І ці люди, коли з ними спілкуєшся, їх багато є серед нас, вони ходять по вулицях, їздять в метро, водять дітей в школу, в них настрої, такі капітулятивні настрої, де ми бачимо, що країну кладуть в переговорних процесах в таку слабку позицію, що країну рахують як таку, що не може справитися з проблемами, які є сьогодні, що ми не можемо програти, що у нас погане військо, що ми всі хочемо миру, що мир любою ціною, не говорячи слова «перемога», не говорячи слова «ні кроку назад», не говорячи слова, що це наша земля, вона повинна нам належати, ми повинні звільняти її. Просто прийшов час сьогодні її звільнити. І коли народ відчуває такі капітулянські настрої, особливо бійці, вони дуже агресують і готові набагато на радикальніші кроки насправді. І для того, щоб ці настрої якось так, цей пил їхній трошки загасити, там було прийнято рішення дозволити там самим буйним підпалити там якісь дими, там якийсь вогник. Не є проблема. А можно ли говорить об единстве в вашей позиции? Ну, потому что были же отдельные марши, да, шел нацкорпус, шли отдельно ветераны, их было несколько разных акций, все по очереди ходили к офису президента, ну, потом встречались на Майдане. Можно говорить, что это есть общее понимание и есть единство у вашей позиции? Абсолютно єдине розуміння, абсолютно єдині колони. Є середовища, які там орієнтовані на ті чи інші питання. Це так. І одні питання продажу землі вже і сьогодні, яке сьогодні там Кабмін і президент лобіюють, вони вже про це говорять максимально. Інші 14 числа про це не говорили, а говорили про військо і ні капітуляції. А кожен хотів донести свою думку і її доніс. А так люди єдині абсолютно і постійно перебувають в комунікації один з одним. От я, наприклад, був на усіх сценах, які вчора були побудовані, і на всіх, біля кожного з середовищ я приймав участь. Вы ждали там президента? Ведь он был на Донбассе, встречался с военными. Как вы оцениваете, что он как раз поехал туда, а не пришел к вам? Ну, насправді, от якраз це є сигналом і дає нам розуміння того, що президент грається з нами. Президент частину там протестувальників запрошує до себе, на частину тільки дає якусь відповідь, і ця відповідь є досить недолугою. Ми вважаємо, що його не участь і коли його не було в Києві в такий важливий момент, якраз говорить про те, що він хоче, це підтверджує наші думки про те, що його команда хоче знівелювати оці протестні настрої, що вони хочуть їх якимось чином розчинити, що вони не придають цьому достатнього значення. Вже ми одного такого пам'ятаємо, який так себе поводив. Тому терміново, користуючись нагодою, запрошуємо президента на зустріч з нами. Ми якраз говоримо про державу, ми якраз говоримо про те, що ми готові підставити йому плече, просто щоб він змінював риторику, не тільки риторику, а й свою поведінку, а особливо його команда. Ми хочемо зрозуміти, хто його радники є, про що йому говорять, кому він вірить. Ми хочемо побачити, що він сильний, самостійний президент. А ми зі своєї сторони готові підставити йому плече у всіх ініціативах, які приведуть Україну до перемоги, без капітулятивних настроїв, у відповіді на всі гострі питання, які задає суспільство. А возможен ли диалог, как вы считаете, еще есть ли шансы на диалог и на какой компромисс вы готовы? Все, що ми робимо останнім крайнім часом, все спрямовано тільки на те, щоб він побачив, наскільки об'єднане суспільство, наскільки воно дієве, і якраз вийшли ті люди, які можуть зробити дію, серйозний, потужний крок, і повісти за свої слова. І гасла звучали такі, що він побачив, що ці гасла є серйозні. Коли люди почнуть їх реалізовувати, будуть проблеми. Тому терміново наші дії спрямовані на те, щоб власне його посадити за стіл, де ми будемо його союзниками, де ми мислимо абсолютно державницько, де ми кажемо, що ми підтримуємо тебе, тому що ми чули його передвиборчу кампанію, деолегалізація, напрямки в Європу, створення сильної, потужної армії. Ми хочемо це бачити вже і зараз. Немає 100 днів,
півроку, рік. Ми не будемо чекати. Раз тебе обрали такою кількістю людей, люди чекають цього, роби це. А ми твої союзники. От наші якраз акції були направлені на те, щоб посадити його терміново з нами на розмову, де він з нас побачить самих надійних, вірних союзників, а не тих, не побоюся там слова, мишей, які там сидять сьогодні навколо нього, і невідомо, просто невідомо, що йому говорять, як йому говорять, і до чого, а ми бачимо, до чого це приведе. Спасибо вам большое. Это был Андрей Гергерт, командир 8-го батальона Украинской добровольческой армии. Как ты считаешь, возможен ли компромисс ветеранов, патриотов с позиции власти о том, что нужно разводить войска, нужно говорить о мире? Давайте разведем. У нас не останется Золотого, у нас не останется жителей в Золотом, останется Луганской. Их просто вырежут. Бывали случаи. Откуда такие утверждения? Почему? Сколько телеканалов за последнюю неделю приехало в Золотое, в станицу Луганская, и спросила мнение жителей? Оттуда постоянно идут вести, там нацкорпус сейчас в Золотом находится. И слава Богу. И звучат самые разные противоречивые мнения. То есть люди на пикет, которые приходят к нацкорпусу, они говорят, что не уходите, войска оставляйте. Туда едет министр обороны и говорит, что мы пообщались с местными жителями, они понимают нашу позицию. У нас министр обороны воевавший. С другой стороны, в Золотом остается Нацгвардия, остается полиция. Рассказать, как Нацгвардия работает? Первый же обстрел их там не будет. У них новая техника, у них хорошее денежное обеспечение. Зачем тратить свою жизнь? Он у мамы один нацгвардеец. Каждый нацгвардеец у мамы один. А люди — это мясо. Это ты было уже. Огульно так обижаешь всех бойцов Нацгвардии. Там не же всех. Есть и ветераны, которые есть. воевали. Но мало. Малое процентное соотношение. Тот же вопрос к министру обороны. А он не хочет просто собрать вещи, поехать на полгодика посидеть с пацанами в Золотом? В Авдеевке. Ребята же не просто так сидят, они не просто так туда поехали. Они прекрасно понимают, что потеря этих территорий — это потеря населения и доверия населения ко всей структуре ООС. Почему? Я прихожу к тебе домой, я тебя защищаю, твою семью, да? Там помогаю с продуктами, ребята помогают даже бабушкам, дедушкам огороды копать, там что-то поремонтировать. А тут какой-то мой командир решает, надо нам отойти. Мы тебя бросаем, уходим. Приходит к тебе Ваня, мальчик, русский снайпер, и забирает у тебя все. А ты сопротивляешься, как же так? Давай попробуем физически представить. Вот, допустим, это Золотое, да? Вот позиция украинской армии, они уходят из этого городка, там, насколько она там, на 20 километров, чтобы артиллерия не доставала до территории неконтролируемой, и там отходят на несколько километров. Остается так называемая серая зона, в которой присутствует украинская власть. Армия рядом. В чем? Артиллерия разная бывает. Различные виды вооружения артиллерийского, которое может доставать. Тут не вопрос в разведении. Вы уверены, что ДНР и ЛДНР отведут свои войска? Я не уверена. А зато я знаю, что 100% они зайдут в Золотое и закрепятся на тех позициях, которые жили наши ребята. Как это было раньше. Мы в 2014-м отводили войска. У нас сколько было 200-х? Буквально за пару дней. Сейчас продолжаются обстрелы, хотя у нас мирное соглашение, мы вроде как отводимся. Почему мы должны отходить со своей земли? Это же не мы пришли, не мы под Москвой стоим, мирно курим и их обстреливаем, это они к нам пришли домой. Одним из условий разведения войск – это прекращение обстрелов в течение 7 дней. По сводкам постоянно проходят цифры о десятках обстрелах, 27 за минувшие сутки. Один раненый за минувшие сутки. Вот давайте послушаем, туда поехали, мы уже говорили, в Золотое, участники боевых действий. И давайте послушаем, что по этому поводу они говорят о своих впечатлениях, которые там они увидели.
Хорошо. У нас, к сожалению, мне подсказывает режиссера, сейчас не готов этот синхрон, но с нами на связи военный эксперт. Доброе утро. Добрий ранок. Хочется узнать вашу позицию по поводу ситуации в Золотом. Как вы, Дмитрий, считаете, есть ли действительно такие опасения, что может произойти капитуляция при отводе наших войск? Ну, є побоювання. По-перше, відводити абсолютно нема куди. На відстань навіть 1 кілометра ми все втрачаємо стратегічні позиції. Це перше. Друге, за оцінкою української сторони, власне, позиції Збройних сил України, куди має відбутися відведення, вони наразі не готові. Тобто, фактично, якщо б ми відводили 7 жовтня, як це і було запропоновано в Мінських домовленостях, то відводили відверто в відкрите поле. Що стосується можливості загострення ситуації, то саме Бахмутський напрямок, він є найбільш небезпечним. Це місце постійної, скажімо, активізації військового протистояння 2-го армійського корпусу ЛНР. Наразі поблизу ймовірного місця розведення зафіксована присутність додаткових підрозділів 2-го армійського корпусу і, відповідно, важкої бронетехніки бойовиків. Ми неодноразово повідомляли місця дислокації. Це Стаханівський феросплавний завод і, відповідно, місто Первомай, це база ШПУ, вулиця Воровська. Це не про яке розведення дзеркальна, як про те заявляє українська сторона, не відбудеться. Навпаки, є побоювання того, що, власне, бойовики самопроголошеної ЛНР не просто займуть позиції, з яких відводяться Збройні сили України, а використають саму момент відведення для покращення своїх стратегічних цілей. Есть ли понимание этого у нашего военного командования и у политического руководства? Готовы ли? Питання до політичного керівництва, але мені не подобається той факт, що йде відверта маніпуляція фактами. Наприклад, міністр оборони заявляє про те, що місцеві мешканці ледь не одноголосно підтримують плани щодо розведення українських військ. Відведення, навіть не розведення. А в той час, як, власне, місцеві мешканці готові лягати під колеса української бронетехніки, щоб не допустити цього розведення. Це перше. Друге. Йде відверта маніпуляція з приводу того, що у разі загострення ситуації українські війська повернуться на попередні позиції. Так от я хотів би заявити, власне, міністру оборони, якщо він не в курсі, що згідно тих самих домовленостей про розведення військ, першим етапом йде, відповідно, саме розведення, другим етапом це демонтаж інженерних споруд, і третє – це розмінування територій поблизу розведення. Тобто нікуди Збройні сили України не повернуться. Вони змушені будуть демонтувати свої інженерні споруди і залишатися, відповідно, на ділянках розведення. Тобто оця негативна інформація, негативний інформаційний супровід, він свідчить про те, що немає самого розуміння і, відповідно, стратегічних планів щодо подальших дій врегулювання ситуації на сході України. Спасибо вам большое. Это был сопредседатель общественной инициативы «Право справа» Дмитрий Снегирев. Спасибо вам большое. Ты когда воевал? В какие годы? В 14-м, 16-й, 17-й и 18-й. Почему ты решила, что ты должна идти на фронт? Ну, все пошли, я пошел, чем я хуже. Ну, не все же пошли. Ну, все, с кем мы были на Майдане. А у тебя сколько детей? 2 детей? 3? Да, 2. И все равно пошли. Какая разница? У некоторых по 5, по 6. Все равно пошли. У нас служила с нами еще в 14-м Майдане девочка, у которой было 5. Она сама с Луганской области. Оставила детей, пошла служить. Хотя ее дети были в зоне риска, потому что не вся территория была под контролем украинских военных. А, твои дети были в Крыму или здесь? В Крыму сначала, а потом уже их перевезли в Киев. А как это знать, что они на территории оккупированной России, твои дети, а ты воюешь? Ведь можно было ожидать всего. Это риск, но тем не менее. Тем не менее, что? Все же нормально. Надо решать проблемы по мере их поступления. Было бы плохо, тогда бы думали. А как это было? Расскажи. Что именно? Война. Это как?
Интересно. Интересно. Да, много новых знаний, абсолютно. В первую очередь по отношению людей друг к другу. То, что рассказывают, что сейчас стало лучше, но относительно. Раньше люди, добровольцы, да, вот наше добровольческое объединение, как Айдар, они между собой были дружны, никто не смотрел на возраст. Хорошие командиры не делали скидки на пол, то есть мальчик, девочка, неважно, все выполняли определенную задачу. Сейчас в новопостроенной армии, да, грубо говоря, в новопостроенной, фактически за 20 с лишним лет, все-таки местами преобладают шовинистические направления по поводу того, что женщины пошли чисто или за мужем, или за льготами. Такие же настроения наблюдаются у маршрутчиков, у кассиров автостанций. То есть девочки сесть в маршрутку с УБД – это либо полчаса скандалить, либо вызывать полицию. То есть как бы не все понимают. Было скучно, мы пошли, все. Скучно? Скучно. Майдан закончился, стало скучно. Не жалеешь? Нет, я бы сделала то же самое еще раз. Почему? А куда возвращаться? Мне, во-первых, было некуда вернуться, это раз. Уже на тот момент, когда все это началось. Потому что в этот момент Крым уже был аннексирован. Во-вторых, даже если бы мне и было куда возвращаться, я 20 с лишним лет живу в этой стране. Я здесь училась, росла, получала образование. Не встать на защиту своей страны, да, со всеми нюансами. Это неуважение, в первую очередь, к самому себе. Ситуацию в Золотом и присутствие там наших добровольцев в присущей ему манере прокомментировал нардеп от оппозиционной платформы «За життя» Нестор Шуфрич в прямом эфире телеканала ЗИК. Он так, там разыгрался самый настоящий скандал. Давайте послушаем. Я зв'язався з людьми, які спілкувалися з нашими спецпризначенцями, спецназом нашим на блокпосту. Ви знаєте, що їх обурило? 10 секунд. 30 секунд. Їх обурило наступне. Вони 5 років стоять на лінії розмежування. 5 років вони не повернулися додому, втратили своїх друзів. І коли вони побачили, як приїхали гастролери, як які вони гастролери? Це офіцери Нацгвардії, які були під Іловайськом. Я ще раз кажу. Це оцінка. Кажуть, це офіцери Нацгвардії з орденами за мужність. Гастролери. Спокійно. Що спокійно? Які гастролери? Юрій, я дам слово. Я просто про питання війни і миру говорили ті, хто воював, а не розказує про гастролерів. Ну, вот такой вот скандал. Еще раз возвращаясь к этой теме, к теме разведения войск в Золотом. Ну, если ты считаешь, что это действительно катастрофа, почему ты не в Золотом? Ведь в 2014-м ты посчитала, что твое участие необходимо. Почему сейчас нет? Надо будет, поедем. Просто сейчас, на данный момент, там больше нужна, по-моему, поддержка взрослых и сильных мужчин, а не таких мелких, как я, дамочек. Пока нет именно конкретно того сильнее, ну, что было в 2014-м. А что должно произойти, чтобы было как в 2014-м? Вяло текущие движения. Потихоньку ребята будут добиваться того, чтобы пересмотрели нюансы по поводу отведения, разведения, сведения. Поехал нацкорпус, шикарно. У нас еще есть донецкое направление, куда сейчас будут потихоньку тоже собираться ехать ребята. Я подумываю, конечно, надо сначала няньку просто найти. Вот самая большая проблема. А когда такие политики, как Шуфрич, говорят на ветеранов, что это гастролеры? Вот. У меня еще в 2014-м было предложение. Машин много, бусиков тоже запаковали, отвезли, хай гастролируют, господи. Куда? Да, в зону АТО, Золотое. Пускай погастролируют тоже. Вообще не вижу проблемы. А как ты относишься к тому, когда говорят, что эти все митинги проплачены, что туда ходят за деньги? Не ходят туда за деньги. Ну, по крайней мере, большая часть не ходит туда за деньги. Большая часть ходит, чтобы увидеть своих друзей, товарищей, пообщаться.
те, кто, как я, допустим, не хочет никуда идти, никакими деньгами их не заманишь. Я не хочу, мне психологически тяжело, например. Почему? Почему тяжело? Воспоминания. Почему все военнослужащие требуют длительного восстановления после возвращения? Почему в других странах это практикуется? Потому что воспоминания побуждают потребность организма в адреналине. Это один из самых страшных видов наркомании, адреналиновой наркомании. Тебе хочется больше, больше, риск. Это постоянный риск. А общение со сослуживцами бывшими, с друзьями, с волонтерами провоцирует погострення кризової ситуации в голове в первую очередь. То есть сам себе ты начинаешь вспоминать, как это было интересно, ну, относительно, конечно, как это было. И тебе хочется опять, надо держать себя в руках иногда, хоть чуть-чуть. То есть считаешь, еще не время? Да, пока нет. Ну, нужно отдать должное нашим политикам, которые, если сначала и так заявляли, что протесты проплачены, но потом некоторые поменяли свое мнение. И вот накануне Давид Арахамия, первый номер «Слуги народа», опубликовал у себя на Facebook извинения за свои опрометчивые заявления о том, что сам глава государства думает о протестах и о том, что они проплачены, и о том, что так заявлял Давид Арахамия. Он на своем Фейсбуке свои извинения выложил. Давайте послушаем цитату. Я хочу, щоб мені надали можливість, мені надали мандат. І я хочу бути не в розтяжці, а бути нормальним, сильним президентом. А послабляти мене різними акціями не треба. Просто не треба. Послабляю тільки мою позицію. І все. Все, що зроблено, це послабити підтримку суспільства саме президента Зеленського. Ось що зараз відбувається. Я не сказав, що вони проплачені, люди. Ні. Хтось так думає, когось заплутали, а хтось завдяки різним засобам масової інформації отримав інформацію не так, яка вона є реальною. Твой прогноз, как будут развиваться события? Здесь прогнозировать очень тяжело. Ну, тем не менее. Во-первых, это человеческий фактор. Во-вторых, это масса нюансов и со стороны власти, да, и со стороны ветеранов. Кто кому пойдет на компромиссы, на уступки. Требования, с чего все начиналось, требования по смене министра. Министра ветеранов и временно оккупированных территорий. Требования по расследованию, почему министр финансов тянет с выделением средств на 280-ю и 719-ю постанову, которая регламентирует права переселенцев-атошников и инвалидов-атошников на получение денег на жилье. Были другие вопросы по поводу задержания добровольцев. Недавно возник вопрос по поводу, по какому праву на блокпосту возле Золотого открыли огонь. То есть это были выстрелы в воздух, это были выстрелы по колесам машин. Если власть действительно хочет спокойно, тихо все это решать, да, вот чтобы не было обострения конфликта, потому что это не будет Майдан с фаерболами, пейнтбольными гранатами, это уже будет полноценное, точечное нападение фактически. Потому что оружие в Киеве есть уже давно, и его полным-полно, если они умудряются каждые 2-3 дня находить в машинах, которые просто ездят по Киеву, гранаты и автоматы. Ну, с силами полиции. То есть это уже не будет, вышли все на Майдан, это будет точечно приезды к каждому домой и точечные разговоры, грубо говоря. Понимаешь? Чтобы всего этого избежать, нужен конкретный конструктивный диалог. Первое – это смена министра у справах ветеранов и тимчасово оккупованных территорий на человека, которого выберут сами ветераны, который был где-то
Его знают в сообществе АТО-ООС, каждый друг друга знает. И теория 6 рукопожатий в данном случае очень хорошо работает. То есть проверить информацию про каждого, кто где был и когда, это не есть проблема. Назначать на пост, на такой пост, который связан с людьми, пережившими кризисные ситуации, да, и частично имевшими психологическое давление, человека, который вообще в этом не рубит, как говорится, ну, это глупо было, в первую очередь. И у нас на данный момент практически весь Кабмин такой, который не рубит. Ну, они же новые, энергичные. Без разницы, новые, энергичные. Чтобы менять что-то в стране, нужно начать с себя. Если уборщица тетя Глаша придет и станет министром финансов, то лучше она никому не сделает, кроме себя. А есть такой человек? Просто мы можем, конечно, теоретически долго рассуждать. У нас есть Николай Греков, у нас есть Заболотный, да, у нас масса офицеров, тот же Парус, тот же Червонь, которые будут заботиться о ребятах в первую очередь, которые будут выбивать им финансирование, которые будут регламентировать все это. И они идут на диалог. Почему собираются ГОшки разные? Они собираются не для того, чтобы откачивать деньги у государства, получать какую-то там помощь. Они собираются как клуб по интересам. Если бы у нас было хорошее, качественное Министерство ветеранов, изначально созданное, у нас бы не было 1200 миллиардов ГОшек различных. У нас был бы один огромный клуб по интересам, который смог бы продуктивно работать. А какие нужны, какая помощь нужна? О каких выплатах ты сейчас говоришь? Обеспечение жильем, обеспечение протезами, обеспечение лечением. Почему человек, который понимает это, сможет это сделать? Ну, ведь если он из вашей среды, из среды ветеранов, это же не значит, что он сможет чего-то добиться. Ну, кроме того, кроме понимания, вот что еще должно у него быть? Главное, сможет. Ребята протащили за год, они протащили 280-ю постанову, которая регламентировала отдельную очередь людям, принимавшим участие в АТО, которые являются переселенцами, право на обеспечение жильем. Закон, похожий в какой-то мере на закон, которым выдавалось финансирование для депортированных, и чем-то частично, некоторыми пунктами похож на закон, по которому для МВС, для офицеров МВС и ЗСУ закуплялось жилье. Но тем не менее, они его протащили. Они порядка почти 2 лет занимались этим вопросом. И Коля Греков, опираясь на мнение авторитетных людей, да, там, с их помощью, его провели во всех читаниях. 18 мая 2018 года он начал работать. 18 апреля, извиняюсь, 2018 года. Эта постанова начала работать потихоньку, начали собираться документы. Некоторые даже получили. Я не скажу, что много, но на каждую область там 1-2 человека. А какая помощь сейчас есть? Вот тебе государство как помогает? Мне лечат бесплатно. И в садике я не плачу. И все. Ну, в принципе. Ситуация такая, что, как мы уже говорили, разведение сил может произойти только после полного прекращения огня. И уже только за последние сутки их было 27. Эти обстрелы продолжаются. И давайте послушаем, что об этом говорят очевидцы. Интересно было, это как летал беспилотник ОБСЕ, мы были ближе к позициям, был очень такой довольно плотный замес, были и крупняк был, и работала артиллерия с нашей стороны и с их. И как только полетел беспилотник, то все, была полнейшая тишина. Я сам лично фиксировал обстрел, есть там видео, вы можете увидеть его, работали там, с крупных калибров, с минометов, там, 122 и так далее, поэтому никаких белых ракет, белых сигналов не было.
А когда ты воевала, ты сталкивалась с ОБСЕшниками, с наблюдателями? Можешь рассказать, как они работают? Потому что много вопросов возникает. Вот опять же, да, они появляются там, где уже все, когда все прошло, а когда что-то будет, они исчезают. Много претензий к руководителю миссии, к Сайдику, который отказывался говорить, чей Крым. Вспоминал историю, говорил, что он был еще в Российской империи, принадлежал России. А до этого туркам. Он этого не говорил. Но тем не менее, честно, за все время, что мы были в АТО, я сейчас скажу, в январе 17-го под Бахмутом они кофе пили на заправке. Это единственный момент, когда мы с ними столкнулись. А что ты думаешь об их работе? Я ее не видела. Ну, лично я ее не видела. Ну, на них же столько надежды возлагают, да? Они должны подтвердить, если произойдет разведение, если будут выполнены все условия, и там на этой неподконтрольной территории пройдут выборы, они же должны будут подтвердить, что все прошло законно, в соответствии с законами Украины. Можем ли мы доверять их оценке? Вернее, скажем так, не мы, а ветераны. Нет. Ну почему? Ты же говоришь, что ты не видела их работу. То есть ты не я можешь не их вижу. оценивать, по большому счету. Да, зато, судя по тому, что их я и не видела, там, где меня носило, извините меня за выражение, то доверять им я не могу вообще от слова совсем. Ну и давайте послушаем, как в Кремле комментируют ситуацию с разведением войск. Там по старой привычке обвинили во всем Украину. Российский президент Владимир Путин сказал, что Владимир Зеленский не в состоянии развести войска, а это значит, что конфликт продолжается и что под угрозой, в принципе, вообще встреча нормандской четверки. На нее тоже очень много надежд. Есть ли эти надежды у тебя? Есть Будапештский меморандум, подписанный Англией, точнее Великой Британией, Соединенными Штатами Америки, Украиной и Россией, о том, что Украина отказывается от ядерного вооружения за защиту. Не получается с нормандской, отлично. Давайте обратимся к Будапештскому меморандуму. Он созданный на основе англосаксонской системы права, регламентируется в международных судах, регламентируется практически по всей Европе. Вообще не проблема. Нормандцы, окей, вопросов нет. Будапешт. Они обещали нас защищать, обещали. Спасибо. Медик батальона «Айдар» Эмма Зинченко была гостем нашей студии. Волонтер Диана Макарова, к сожалению, так не смогла доехать. Через несколько минут в эфире АТР информационный выпуск «Заман» с Олесей Галыч. Не переключайте и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Халқымыздың уста çalgıcısı, Қырымда нам қазанған артист, Sanat için can kuydireydi. Біздің халқымыздың арасына бір ажайып бір түркіжі бар еді біле. 18 Mayıs gecesinde prikaz okulda. Бүгінгі hikayemiz Alim Osmanovқа bağışlana. Bakış saray bizimdir de çevreci yüzümüdür. Akı seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bakış saray bizimdir de çevreci yüzümüdür. Akı sana sevdirin iki kara gözünüdür. Инсаниетлік, мераметлік ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кеті ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еш бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеге азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшыта да ярдым етейік, айшыта да ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға.
адамлар бір кетіріп, ол ашларны болса, пара болса, бүтін yazып, хорантаға алып кетейдік. Мелиайт, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, арадығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Біздің бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, olur bizce, em gelecek kısmettim. В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР. Enfes, Kırım Tatar Kavesi. Assalamu alaikum. ATR телеканалының yayınında zaman bugün октябрьнің 15-і студияда sizler için men Gülsüm Halilova çalışам. Rusия махсус işgal etilgen Qırımda demografik vaziyetini dengiştiren. Bu vaqtda Birleşken Milletler Teşkilatı baş katibi Antonio Guterres'nin Qırımdaki vaziyet ile bağlı beyanatında bildirildi. Vesihada qayd etilgenine göre Rusия xalqara qaydelerini yerine getirmegen tecavüzcü devlettir. O işgalini kabul etmegenlerini yaramadanı terk etmege mecbur etti. Bunun beraber endi işgal etilgen Qırımga 140 bin Rusya vatandaşını koçurdu. Onların ekseriyeti harbiy hizmetçilerdir. Bu Qırım yalisinin 5%'ı bu işgalini kuvvetleştirmek ve Qırım azat etülübünü zorlaştırmak için mahsus yapılğanı bildirildi. Зміна демографії на окупованих територіях порушує 4-ту Женевську конвенцію. Той самий сценарій Росія реалізовувала на окупованих територіях Грузії. Для України важливо, що про це нарешті заговорив генеральний секретар ООН. Усі російські злочини фіксуються і будуть використані для притягнення Москви до відповідальності, зокрема у наступних резолюціях та міжнародних судах. 2 yıl apiste. 2017 senesi oktyabr ayında işgalciler Bahçesarayda terrorizmde qabatlap Qırım tatarlarını tuttu. Olarını diğer Qırım tatarlarını olğanı gibi Hizbut Tahrir teşkilatında iştirak etkenlerinde qabatladılar. 2 yıldan beri kanunsuzca tutulganlarının münasebetinin Qırım Birdemligi ve Qırım evi mabuslerinin korantaları ve akkorçılayıcılarının koruşuv geçirdi. Bu haqda Lev Hamzda.
Бүгін ишгалчыларның написханелерінде 63 Қырым татары болына. Олардан бірі Марлен Асанов. Оны 2017 сенесі туттылар. Оның өмір арқадашы Айша Асанова репрессиялар, ишгалчыларның тарамалары ве ахайның тұтылғаныны тариф ете. 1,5 ел девамында она СИЗОда өмір арқадашының көрішмеге разылық бермеділер. Ондан сон олар 3 кере көріші болды. Бір ай евел сессия Марлен Асановны дигер сессия мабуслернен берабер қанунсыз же Русияге кечірділер. На протяжении 5 лет жители живут в страхе, потому что под репрессивную машину попали многодетные жены, старики преклонного возраста, которые не понаслышке слышали о том, что такое депортация. И люди без вести пропадают. Сервер Мустафаевның бабасы, Эрнест Саметовның өмір арқадашы, дигер саяси мабуслерінің аналары невбетнен балалары ақта тариф ете. Олар балаларының мерақланғанларыны білгенлеріні тариф етіп, террорист олмағанларыны еркеске эшіттірмеге тырыша. Чүнге Қырым татарларыны ишгаліні қабул етмегенлері үшін тақип етелер. Хочемо показати, що всі ці люди, які зараз є заарештованими, вони є в першу чергу активістами Кримської солідарності, вони є кримськими татарами, вони є громадянами України, які були не згодні з подіями 2014 року і, відповідно, зараз продовжують опиратися цій силовій системі. Це так звана боротьба з тероризмом, по якій, власне, засуджують людей. Вона не має нічого спільного з тероризмом, тому що ці люди не є терористами. Дүнияның диқатыны Қырым ишгалінден чекмек ве Қырым татарларны террорист деп илян етмек. Аққорчылайчылар емин Русия бұны yapmaға тырыша. Қырым бірдемлігінде айтқанларына көре, бұның олмамасы үшін әрбір саяси мабюсның тарихы күн-күнден яңғырамалы. Они прежде всего граждане Украины, что они крымские татары, которые оказались вот в этой сложной ситуации. И именно поэтому вот эти вот 63 имени, ну не обязательно знать поименно, да, но нужно всегда помнить и знать, где они находятся и за что их преследуют. Бүгін қанунсыз же тұтылған мабуслерінің қоранталарында үміт пейда oldu. 7 сентябрь күні керчеклешкен Денишевден сон олар 2 группаға яқынларының кірсетілежегіне ишана. Мы приехали сюда в надежде, что мой муж и другие политзаключенные войдут в этот список, и наши семьи в скором воссоединятся. І чим більше буде така підтримка людська, і всеукраїнська, і світова, тим більш надії на те, що не тільки люди будуть звільнені, а те, що будуть знесені причини, чому людей взагалі незаконно арештовують і чому їх кидають за грати. Қырым саяси мабуслерінің қоранталары пайтақта Қырымда Украина президент темсілшісі Антон Кореневичтен көрішті. Бұнен берабер олар Украина омбудсмені ишғал етілген территориялар бойынша назирнен көрішмеге планлаштыра. Әргерде бала Омар Аркадашве балалары азат етілмесіні лаф етежеклер. Виктория Бойко, Павло Линик, Заман, АТР. Кремльнің невбеттеке провокациясы Русия Devlet Думасына ишғал етілген Қырымдан қанунсыз жасалынған сөзде депутатларының Түркия ресми тәдбірлерінде иштирак еткенлеріне Мешес Рейс Рифат Чубаров бойле атландырды. Бұл ақта о өзінің Facebook сайфесінде yazды. 11-12 октябрь күнлері Түркияде терроризмнен көреш конференциясы өткерілді. Анда 5 devletнің делегациялары иштирак етті. Олар сырасында да Русия. Делегелер арасында есе сөзді депутат Наталья Поклонская ве Руслан Бальбек бар еді. Ақшам конференцияда Түркия Жұмхурбашқаны Режеп Тайып Эрдоган иштирак етті. Рифат Чубаровның қайд еткеніне көре, айнен бұл сөзде депутатлар Қырым ишғалі Мешесінің ясақы төлөві ве Қырым татарларға қаршы басқынтыларының тешкілетчілары ве иштиракчілерідір. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Украина тышышлары де Түркияның ресми тәдбірлерінде сөзді депутатларының иштирак еткеніне такбих етті. Білдірілгеніне көре бұл мұнасебетнен ресми наразылық нотасыны yolлап назирлікке Украинада Түркия елшісіні чағырдылар.
Дональд Трамп Түркияге қаршы санкцияларны көрсетті. Бұны о Түркия Сүрияның шымалінде башлатқан күтлеви арби операциясы себебінден япты. Санкциялар үш девлет меморандумы мудафа ве энергетика назирлігіне қаршы көрсетілді. Америка президенті Түркияден челік Италия төлеу фиятыны 50%-ға yüksельтті. Бұнен берабер Анкаранен алыш-веріш музыкерлеріне де тоқтатты. Бір Украина аскері яраланды, вионлар жекері атеш açılды. Кечкен геже Донбаста işgalciler кені Минск аңлашмалары ясақ еткен селяларына құланды. Олар бойық калибрлі құршын атыжы, майын атыжы виади селянин ұжым еттілер. Эксеретнен Атешного, Троицке, Водяне, Лебединске, Золотене, Луганске живарларына açılды. Бүгін енді işgalciler 4 кере ұжым етті. Марш пикет ве наразылықлар Украина ватаны майжилері күніні қайдетті. Истихляли майжилерінің шерифіне байрам 6-й кере өткерілі. 14-й күні ұпа қараманлары ве Русия-Украина женкінде көрешілерінің қатырасыны аңдылар. Онлар жебін ветеран көңілі ве девлетіміздің немайсын әлеқалары олған әркес меркези соқақлары бойынша жүрді. Ен баштан қанунсыз же Италия писханесінде тұтылған аскер Виталий Маркевны қатырладылар. Киевде бұл күн насыл қайдетілді, сейретеміз. Надіюсь, що весь цивілізований світ зрозуміє, що не ми розпочали цю війну, не ми вторглись в чужий край, але ми не хочемо чужого, лише свободу, незалежність та право вибирати, яким шляхом рухатись, як жити. Виталий Маркевнің омыр арқадашы мектупны оқый. Италияда Украинаге 24 ел апис жазасы үкімі шығарылды. Виталий Маркев Милли гвардия аскерідір. Оны италиялы фотожурналист Андрей Роккеллінің жинайтынде қабатладылар. 2014 сенесі Роккелли Украина незарет етмеген сыңыр бөлігінден арби әрекетлер зонасына қанунсыз кечті. Славянск живарларында майынатыжы атеш вақтында еляк олды. Виталий Маркевнің достының білдіргеніне көре о вақыт Милли гвардияның майын атыжылары біле йоқ еді. У 2014 році ми прийшли ржавими автоматами. Нацгвардія тоді не мала мінометів, якими обстріляли журналістів і від поранень осколків яких вони загинули. На горі Карачун, де знаходився тоді Віталій, мінометів не було. Марків, свободу! Марків, свободу! Виталий Маркев енді 2 елдан берлі аписте. Оны дестек етмек үшін Украина майжилері күні фаалер башта тыш ішлерін әзірлігінде топлашып, сон Италия елчілігі бинасына ел алды. Акция іштиракчылері сырасында сабық саяси Олег Сенцов да бар еді. На днях я внимательно очень прочитал все материалы, которые доступны по этому делу. Поэтому пришел сюда, потому что считаю, что он невиновен. То, что он там был, не значит, что он убил этого журналиста. Это однозначно, и в суде это не было доказано. То есть это однозначно политическое дело. Он однозначно политически заключенный. Бунен берабер адет узре марш үшін Шевченко паркында бинлерже инсанлар топлаша. Акция тек Украина тырныш ордысының йыллығына дегелде, бұл кере күрешкен Земаневи Украина ордусына да бағышлана. Таке враження, що ця влада, яка підтримується олігархами-латифундистами, прийшла для того, щоб швидесенько розпродати українське найсвятіше, що є – нашу землю. Одне з наших завдань і гасел сьогоднішнього маршу УПА – це ні капітуляції, ні ухвалення закону про особливий статус Донбасу, пролонгування його дії, ні тим так званим антиукраїнським мінським угодам і їхньої дорожньої карти формули Штайнмайера. Марш іштиракчылары Балабан Украина байрағыны açты. Музыкантлармен берабер Банковая соқағындан президент офисіне yol алдылар. Капитуляция yok, тек галебе. Бойле шарларнен Шевченко паркында да бір акция башланды. Анда бинлерже Донбастаки арби әрекет ветеранлары топлашты. В мене відчуття гордості за нашу націю. Сьогодні таке велике свято, День захисника вітчизни. Території, за які пролито нашу кров, здавати не можна. Бо це прямий шлях до Ростову, або хтось отримає нижче спини вила. Истихляль мейданына қадар колоннанен ади инсанлар да юрды. Соқақлар кенарында оларның миқдары аман-аман ветеранлар қадар еді. Нам нужна победа, нам не нужна капитуляция, поэтому мы свою гражданскую позицию вот так выражаем. Нужно освобождать Донецк, а не уступать территории Луганской и Крым.
Поэтому слава Україні! Ми хочемо миру не будь-якою ціною, ми хочемо перемоги. Щоб Росія пішла з нашої країни і все повернулось так, як було. Крим був український, Донецьк і Луганськ були українськими містами, і наші люди були українцями. У 2014 році в Криму єдиними українцями оказались кримські татари, за що їм велика подяка, шана, назавжди. Истекляль мейданында марш екульненді. Анда инсанлар фаер ве тутун ташларны яқып, Украина тек галебеге ынтылғаныны да бір кере хатырлатты. Владислав Стужук, Виктория Козуб, Надия Михайлова, Максим Кондратенко, Али Каримов, Ясан Иминов, Заман АТР. Devlet mükafatlara ve saatlarına vatan himayecileri konu Prezident Vladimir Zelenskiy 92. brigada askerlerine bağışladı. Geçenlere Vladimir Zelenskiy Donetsk vilayetini ziyaret etti. O Avdiivka himayecileri abidesine çiçekler koyup Ukrayna kahramanlarının hatırasını andı. O'zining çıkışında Prezident binlerce ölümlerge sebep olgan Kırım işgali ve Donbass'taki jangning Ukrayna için şok tedavi olganını kaydetti. Такі моменти є дійсно моментами істини, коли у цілого народу є тільки два шляхи. Перший – здатись і назавжди зникнути з лиця землі, або народитись вдруге. Ми обрали саме цей шлях. Чому? Відповідь дуже проста. Бо ми українці, вільні і незламні. Bu şimdilik sonki haberimiz edi. ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olunuz. Anda aboneçilerinin miqdarı 100.000'den ziyade olsa Roskomnadzor bizlerini ablokaga alıp olamayacak. İnformasyon konusu devam eti. ATR ile olunuz. Görüşkенче. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddas Qirmim, qalbimni parchala muqaddas Qirmim, sesimni parchala muqaddas Qirmim. Sana qul olurum, saq qalsam dunyoda. Yurtunga qul olmaq baxtdir bu dunyoda. Vatanlı baxtsizlar yo'qdir bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin için o'larim, saq qalsam dunyoda. Как началось второе правление Менглигерая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Менглигерай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 октября, в 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Менглигерай. Хан-реформатор. Часть 4. Инсаниетлик, мераметлик ве ачык юрек бүгүнкү жашайышыбызда эң керекле, ләкин кет-кете эң раз келген табият чизгисидир. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар эч бир шейге бакмадан дайыма ярдымга келмеге азырдыр.
интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың уларны, сон волонтерлар айталар ма, айшетада ярдым етейік, айшетада ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейді. Мелиайып, черепаха насыл? Пабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, аратығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Біздің бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, о қадар яқшы. Да, не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яша жесір милеттім, бірлік олса, олыр бізде, әм келечек қызметтім. 1988 senesi yanvar-aprel ayında Kırım Tatarlarının kütlevi nümayişleri devam etedi. Onlar Krasnodar ülkesindeki Abinsk, Taşkent, Bekobod, Samarkand, Almazar, Yangiyul, Özbek Sovet Sosyalistik Cumhuriyetindeki Almalık, Ahmedjit, Novorossiysk'te geçti. Nümayişçilerinin talabı denişmedi. Kırım Tatarlarını vatanına kaytarmak, Cumhuriyetini yanartmak ve Kırım Tatar siyasi mahpuslarını azat etmek. Hükümet vekilleri böyle nümayişlerge narazılık göstermek tırışkan edi. Lakin Kırım Tatarlarının hareketini toxtatmak endi imkansız oldu. 1988 senesi olgan Kırım Tatarlar tarixinde denişu devrinin vakıyalarını Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında hatırlatmağa devam etemiz. Oktyabr'ın 20'de Bazar günü saat 18'de ATR telekanalında seyretiniz. Продолжается информационное утро на АТР, и гости этого часа Элинора Аметова и Айше Асанова, жены политузников Кремля, крымских татар, которых оккупанты необоснованно обвинили в терроризме. Марлена Асанова и Эрнеса Аметова. Доброе утро. А поговорим начнем наш разговор с провокации Кремля. В минувшую субботу президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган в Стамбуле встретился с российской делегацией. Все бы ничего, если бы среди заморских гостей не было так называемых депутатов Российской Госдумы от аннексированного Крыма Руслана Бальбека и бывшей прокурорши Натальи Поклонской. В украинском МИДе на скандальную встречу отреагировали нотой протеста, немедленно пригласили посла Турции в Министерство иностранных дел для объяснений. Провокацией назвали эту встречу в представительстве президента в Крыму, а также в Меджлисе крымско-татарского народа, и осудил эту встречу Всемирный конгресс крымских татар. Там это назвали провокацией, и сейчас с нами должен быть, с нами, как мне подсказывают режиссеры, президент Всемирного конгресса и председатель Меджлиса крымских татар Рифат Чубаров. Мы ждем с ним связи, а пока возвращаемся в студию к нашим гостям. И поговорим уже о вашей судьбе, о судьбе ваших мужей, которых незаконно задержали. Там уже 6-й год самопровозглашенная власть на полуострове, она преследует крымских татар, обвиняет их в несуществующих преступлениях. И 11 октября исполнилось ровно 2 года с того дня, как мужей наших сегодняшних гостей Марлена Асанова и Эрнеса Аметова вместе с еще 4 крымскими татарами арестовали российские силовики. Дальше все прошло по традиционному сценарию. Закрытые суды, тайные свидетели.
обвинения, давления, не подкрепленные никакими фактами доказательства, экспертизы, сделанные непрофессиональными, некомпетентными людьми, нечеловеческие условия содержания в СИЗО, этап в Ростов. И первое слушание по сути этого сфабрикованного дела назначено уже на 29 октября. А вот фигуранты так называемого дела о терроризме ялтинцы Муслим Алиев и Вадим Сирук, и Мирусин Кукуин, Ербекиров, Арсен Джипаров и Рифат Алимов, это из другой, уже из ялтинской так называемой группы, крымских татар, которых тоже обвиняют в терроризме, могут получить 98 лет за решеткой. По крайней мере, об этом просил судей Южного военного суда прокурор во время прений в прошлую пятницу. Об этом мы поговорим попозже. А сейчас, как мне подсказывают режиссеры, с нами на связи председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Доброе утро, Рифат ага. Доброе утро. Есть ли уже какая-то реакция на так называемую встречу коллаборантов Бальбека и Поклонской с президентом Турции Реджепа Тайипа Эрдогана? Вот есть нота протеста нашего МИДа, есть решение Всемирного конгресса крымских татар, решение Меджлиса, которое называет эту встречу провокацией. Известна ли реакция наших турецких партнеров? Я могу сказать то, что мы о том, что на приеме в рамках конференции встречи спикеров 5 государств к президенту Турции Реджепу Таипу Эрдогану были представлены национальные делегации стран-участниц этой конференции. И в составе делегации России были представлены так называемые депутаты, незаконно избранные на оккупированной территории Украины. Мы вступили в консультации с чиновниками МИДа Турции. И на сегодня мы имеем такую, скажем, неофициальную информацию в том, что такая ситуация могла сложиться в результате согласованности позиций между разными ведомствами Турецкой Республики. Конференция спикеров 5 государств, я назову эти государства, это Китай, Афганистан, Пакистан, Россия и Турция. С парламентом Турции, Великим национальным собранием. И, насколько мы теперь понимаем, неучастие в подготовке конференции, скажем так, МИДа Турции привело к фасадной ситуации. Как вы считаете, удалась ли российская провокация? Можно ли назвать это удачным их политическим ходом или нет? Она удалась в том отношении, что российская пресса, к сожалению, пропадает звук. Российская власть во временно оккупированном Крыму попытались показать эту ситуацию как будто бы признание Турции склонности временной оккупации, попытки аннексии Крыму. Если сказать, что эта тема несколько дней оживленно так представлялась жителям Крыма, то можно сказать, что провокация удалась, именно провокация удалась, как событие, живущее несколько дней. Как нам поступать в нашей стране, скажем так, чтобы не допускать подобных историй? Я думаю, что здесь Министерство иностранных дел Украины также надо вынести свои уроки и еще раз вступить со всеми нашими партнерами. А вот в таких случаях или вот в таком аспекте, что касается
незаконности проведения выборов во временно оккупированном Крыму. Надо еще раз просто освежить нашим партнерам решение Генеральной Ассамблеи ООН, Европейского парламента, Совета Европы, ОБСЕ о том, что в Крыму Крым является оккупированным Российской Федерацией, о том, что так называемый референдум, на который пытаются в таких случаях ссылаться российские власти, является юридически ничтожным. И еще раз предупредить наших всех далеких и близких соседей о том, что любое решение или любое действие, в которое будут вовлечены жители Крыма, назначенные российской оккупационной властью депутатами или какими-то чиновниками российской оккупационной власти, это будет нарушение нарушение решений, принятых международными организациями. Еще один вопрос, Рифат ага. У нас здесь в студии жены политузников Эленора Аметова и Айше Асанова, супруги Марлена Асанова и Эрнеса Аметова. И говорить мы будем об их судьбе и о возможном обмене, о котором все чаще и чаще говорят здесь на материке. Были заявления министра иностранных дел Пристайко о том, что это вот-вот может произойти. Правда, уже вчера Москалькова, российский омбудсмен, заявила, что ей ничего об этом не известно. И этот обмен связывают с форматным переговором там, в нормандском формате. И, в общем, много-много разных вопросов возникает. Как вы считаете, состоится ли этот обмен, который анонсировали с участием крымских татар? Разумеется, я и как представитель татарского народа, и просто как человек, и тем более человек, знающий часть, лично знающий часть тех людей, которые сейчас лишены свободы российскими оккупантами. Я очень бы хотел, чтобы эти люди немедленно были освобождены, и чтобы новые люди в Крыму, неважно какой национальности, чтобы они исследованием и обыском, ранним вторжением в семьи. Я бы этого очень хотел, но я и как вы все понимаю то, что пока существует и продолжается оккупация, то это просто неизбежно. Неизбежно новое и новое зло на территории Крыма. Это очень больно, я понимаю, и говорить, и слышать, но это правда. Теперь то, что касается обмена. Мы работаем вместе с теми, кто вовлечен в этот процесс, я имею в виду официальные структуры украинского государства. И, разумеется, делаем все для того, чтобы были освобождены все политзаключенные Крыма. Но я повторю то, что я говорил на встречах, в том числе и с родственниками политзаключенных в эти дни. Обмен состоится лишь в том случае, когда Путин посчитает, что условия торга, выдвинутые им, они выполняются теми, перед кем он поставил эти условия. Это мы используем слово «обмен». Это мы говорим «освобождение». У Путина таких слов в лексике нет. В его лексике, его понимании есть только одно слово – торг. И в зависимости от того, если ему делает вывод о том, что западное сообщество уступило в его требованиях, Украина уступила ему в требованиях, тогда он, возможно, освободит часть политзаключенных или всех политзаключенных. Все зависит от того, насколько будут уступки требованиям Путина в части уступок России. Путин всех политзаключенных, заложников, военнопленных разглядывает
Спасибо большое, Рифат Агай. Это был Рифат Чубаров, председатель Меджлиса крымского татарского народа и президент Всемирного конгресса крымских татар. Есть ли у вас надежды, что обмен будет и в этом обмене будут участвовать ваши мужья? Айша, давайте с вас начнем. Добрый день. Ну, честно сказать, иллюзий не питаю. Почему? Потому что это, насколько мне известно, это зависит только от стороны президента Российской Федерации. То есть пойдет он или не пойдет на какие-то договоренности. Ну, надеемся все равно, так как надежда, как говорится, да, она у нас есть, и мы верим, благодаря Всевышнему, что что-то должно произойти все равно. И от себя зависящее мы делаем. Для этого мы приехали сюда, преодолев большие трудности, препятствия, оставив своих детей дома, для того, чтобы напомнить о том, что в Крыму находится незаконно арестованных 63 человека. Элеонора, есть ли у вас надежда? Когда я уезжала, дети не хотели отпускать, потому что после обыска у них страх, что они останутся одни. И я сказала, я делаю шаг к тому, чтобы папа скорее вернулся в семью. И у меня очень большая надежда, что благодаря тому, что мы освещаем, рассказываем о наших мужьях, что в скором времени случится это чудо, которое мы все ждем. Кстати, как проходили контрольно-пропускной пункт? Потому что приходит много информации о том, что ФСБ задерживает всех, кто выезжает из Крыма, в основном даже крымских татар, правозащитников, по несколько часов там допрашивают. Как вы проехали? Немножко меня не могли понять, родинка соответствует, нет, вот очень долго. А так вроде все нормально. А вы первый раз? Вы же не первый раз едете? Первый раз. Вы первый раз ехали? Расскажите, на каком этапе сейчас так называемый суд по вашим мужьям? Что сейчас происходит? Сейчас наши мужья с 12 сентября этого года, 19-го, этапированы в Ростов-на-Дону. Вот с 12 сентября по определенный какой-то, можно сказать, месяц мы не знали, каким образом происходит этап, что с ними, так как вот этот процесс, он как под большим секретом происходит. Но теперь они в Ростове-на-Дону. Наш адвокат Эмиль Курбединов посетил моего супруга, рассказал очень много интересных вещей касательно этапа, как происходил этап. Это очень трудный, можно сказать, нечеловеческих условиях. Почему? Потому что их сажают, как сказали, в стаканы такие, они там 50 на 50, очень узкие и маленькие. То есть человек садится, заключенный, и у него еще помимо этого с собой вещи, сумки, которые они берут, и их даже некуда ложить, и их бросают прямо на них. И так они едут часами, то есть до Краснодара. До Краснодара им, по-моему, насколько мне известно, один раз остановили, чтобы исправить свои нужды, и не дали даже помолиться. Сразу это все происходит, и кроме этого, мы в быстрой такой форме, Потом в Краснодаре они сразу, что касается моего супруга, посадили его в карцер. То есть он там сидел один, в которых бегали крысы огромные. Не было, стояла такая раковина, он написал письмо, стояла такая раковина, через которую не было слива, то есть там просто ведро стояло. И вода стекала, и это ведро нужно было выливать периодически, когда там умываешься. И на что муж сказал: вы знаете, когда мы вернулись в Крым в 80-х годах, мы сразу же создали себе эти условия. То есть, а сейчас уже 21 век, и у вас до сих пор нет условий, то есть для людей, чтобы они хотя бы как-то какие-то минимальные условия создать узникам.
Я вас перебью. У нас на связи Эмиль Курбединов, адвокат, в том числе вашего супруга, и адвокат так называемой Ялтинской группы. Доброе утро, Эмиль. Да, доброе утро. Доброе утро. Так называемая прокуратура Крыма попросила для ялтинцев Муслима Алиева, Вадима Сирука, Мирусина Куку, Инвера Бекирова, Арсена Джипарова, Рифата Алимова 98 лет за решеткой. Почти 100 лет за преступления, которые они не совершали. Можете прокомментировать этот процесс, который проходил, да, и какие перспективы, как вы думаете, у ваших подзащитных? Только одно примечание, не прокуратура Крыма, это очень важно, а военная прокуратура Российской Федерации. Эти люди судились в военном суде, обвинение представляла военная прокуратура, да, что мы считаем является вообще нарушением гуманитарного права и военным преступлением в международных рамках. Комментируя это, мы много об этом сказали. Например, как говорил мой коллега Эдем Семетляев, для Инвера Бекирова, считайте, это пожизненное лишение свободы, 20,5 лет, абсолютно немыслимые сроки за позицию, политические взгляды и так далее, и так далее. Все, что представлено стороной обвинения и ФСБ, это записи разговоров этих людей при встречах. Больше ничего они не совершали. Вот. Это, конечно же, ужасная практика, которая существует на территории России, и это, без сомнения, это репрессии в отношении коренного народа, от крымских татар, крымских мусульман по национальному и религиозному признаку. Что дальше? Когда, там, я так понимаю, дальше прения и приговор уже вот-вот должен быть, да? Какие сроки? Да, на следующей неделе, понедельник, вторник, среда, я думаю, прения остались там несколько адвокатов, сами наши подзащитные, и так называемое последнее слово наших подзащитных, и суд уйдет в совещательную комнату. Я думаю, что, к сожалению, уверен я, что суд не уйдет далеко от того, что потребовал прокурор, военная прокуратура. Это, скорее всего, плюс-минус будут такие же сроки, какие потребовала прокуратура. Из практики мы видим, что это так. Мы вспомним последние приговоры. Это Симферопольской группе и первой Бахчисарайской группе 17 лет, 9 лет там, и так далее. Лишение свободы в колонии строгого режима. Есть еще так называемая вторая бахчисарайская группа, вот жены фигурантов, вот сейчас у нас в студии. Там уже в конце месяца тоже должны уже приступить к прению, к рассмотрению по сути процесса. Очень долго шла там эта подготовительная работа. Какие перспективы, тоже какие сроки вы оцениваете, как все будет проходить? Все эти уголовные дела в военном суде проходят как под копирку, шаблонно абсолютно. Поэтому я считаю, что пока не будет политической воли в России, эти дела будут проходить так, что приговоры будут вот такими ужасными и абсолютно немыслимыми сроками заканчиваться в отношении крымских татар, политзаключенных. Они абсолютно шаблонные, обвинения в них абсолютно шаблонные, и доказательства также. Но что примечательно, по второй бахчисарайской группе, здесь вообще люди в количестве нескольких десятков были в мечети, находились в мечети и разговаривали чисто о общеисламских темах. Там не было никакой политики, никаких там оценок каких-то и так далее. Были чисто исламские темы. Но уже не зная, за что прицепиться, эту беседу в мечети в Бахчисарае они отправили на экспертизу, которая полностью извратила все, что там происходило, и вынесла, так скажем, свои выводы о том, что это было якобы тайное собрание террористов, которые обсуждали там не весь что и так далее, и так далее. Этим примечательно будет это дело. Я думаю, оно в этом смысле не похоже на все остальные. Здесь разговоры были в мечети, там было около 50 человек. Например, Сервер Мустафаев там сказал буквально пару слов, несколько слов, и ему грозит до 20 лет лишения свободы.
У нас тут участились разговоры об обмене, и в том числе с участием крымских татар, которые сейчас в российских застенках находятся. Известно ли вам что-то об этом? И может ли идти речь как раз о фигурантах так называемых дел, так называемом терроризме? Ну, я вам скажу так, мы глубоко не включены в эти процессы. Мы, конечно же, будем рады любому освобождению наших политзаключенных, наших друзей, но понимаем, что это в корне не решает проблему. Но все-таки, если такие процессы идут, ну, нас уверяют, что они идут каждый день, я надеюсь, что все крымские татары, которые сегодня находятся преследуются по политическим, по национальному, религиозному признаку, что они будут включены в эти обменные списки, что они в ближайшее время вернутся в семьи. Но также мы понимаем, что, конечно, в корне эту проблема это не решает. Как такая позиция на сегодняшний день у нас. Спасибо вам большое. Это был адвокат Эмиль Курбетдинов с последними подробностями о политических делах в Крыму. Когда вам последний раз удалось увидеться с вашими мужьями? Дают ли вам свидания? Последний раз видели на последнем суде, который был в Крыму. И то не виделись, а стояли на улице. Даже не пустили. Когда это было? Как все проходило? Расскажите. Это было в июне месяце. Тогда им продлили до 9 августа. Как обычно, это закрытые заседания. Нас даже не пускают в коридор судебного заседания. Мы все судебное заседание ждем на улице. Ждали эти То есть вам увидеться не удалось? И бывает так, что если у судьи хорошее настроение, он на оглашение может позвать. Но последний раз нас даже и не позвали на оглашение, мы их не видели. Как дети переживают разлуку с отцами? Очень тяжело, да. У нас 4 детей, у Леонора 2 мальчиков, да. Конечно, они очень тяжело переживают, потому что даже прошло сейчас уже 2 года, да, как их забрали незаконно с домов наших, да, то психологическая эта травма у детей, это долго будет, да, проходить, так как уезжая далеко или уходя просто из дома, да, как у Элеоноры сын, да, они нас не пускают лишний раз никуда, и дочка меня постоянно спрашивает: ты вернешься, тебя не заберут как папу. То есть этот страх психологический, я не знаю, когда он уйдет, но это тяжело. У меня сын задает вопрос, когда я его отводила в школу: мам, я когда вырасту, меня тоже заберут? Дальше вопросы на стук в дверь. 2 года прошло, на стук в дверь, дети говорят: кто там? То есть этот страх, он не уйдет. Младший ребенок говорит: почему они выбрали именно нашу дверь? То есть это постоянные разговоры о том, почему именно пришли за нашим отцом. Ведь он ничего не сделал. Где справедливость, почему он до сих пор не дома? И это постоянно. И самое сложное, то, что тебе нужно прятать слезы, нужно быть сильной. И наша жизнь — это зарабатывание денег, борьба за мужа, воспитание детей, морально поддерживать их на позитиве. Потому что иначе это будут неуверенные, замкнутые дети с обидами и злостью. И именно эта борьба для того, чтобы быть на позитиве и верить, что очень скоро это все разрешится, поэтому мы приехали сюда. Мы хотим, чтобы наши семьи воссоединились, потому что все те, кто сейчас находится за стенками в тюрьме, это примерные отцы, мужья, и это действительно люди, которые показательны их семьи. То есть это крепкие браки, это хорошие отношения с соседями. То есть, и еще очень важная фраза, которую я запомнила. Когда в 2014 году был первый обыск, мы, естественно, все об этом узнали, был шок, что такие сроки дают 20 лет. И я тогда мужу сказала: 20 лет дети не увидят отца. Но я не думала, что постучатся в мою дверь. И через 2 года пришли к нам.
У вас на столе открытки. Это Да. чьи? Кто Это, писал? это вот мои дети пишут своему отцу. Для них он герой. Они, вот эта дочка написала. Давайте мы сделаем так, чтобы камера увидела. Дайте мне, пожалуйста, да. Да, вот эта дочка писала, они такие вот именно с сердечками. Это вот она хочет показать свою любовь отцу. Вот, Они если ждут их. позвольте, я прочту. Да. «Баба, мой герой, я тебя люблю очень, твоя София». «Мой бабака, герой, я тебя люблю очень, скучаю, твоя София». Это все от дочери. Это вот, да, это вот от сыновей. Они постоянно пишут письма, отправляют открытки для того, чтобы вот и мы их взяли сегодня, чтобы показать вам, чтобы вот у нас будет сегодня акция «Капканы» на Софийской площади, да, там будем показывать. Мы сделали вот такие брошюры, это 63 человека, которые незаконно удерживаются. Давайте тоже покажем брошюры. Да, вот их. То есть это все... Вот тут как раз ваши Да, мужья. это наши мужья, и здесь вот все незаконно арестованные. Мы будем их сегодня раздавать, о том, чтобы люди знали, что в Крыму происходит. Эта акция «Капкан», она по всем городам, крупным городам Украины уже прошла, да? Расскажите поподробнее об этой акции. Ну, сегодня мы будем непосредственно сами участвовать в этой акции. Мы рассказываем о том, что... Это сегодня в 12:30 на Софийской площади. Да. Если есть у кого такая возможность, я приглашаю присоединиться, прийти поддержать этих женщин и всех, кто нуждается в такой поддержке, не оставаться равнодушными и прийти и потратить там хоть несколько минут, чтобы высказать свою поддержку. И так как вот и все эти 63 человека, все вот если почитаете, да, в основном все получили высшее образование, все характеризуются только с положительной стороны. Кто-то живет в Симферополе, там их знают. Что касается моего супруга, в частности, да, то он по профессии филолог и является предпринимателем, да, после того, как он проработал в школе. Он преподаватель крымско-татарского языка и литературы. Он с душой подходил к урокам, даже получил звание «Учитель года», диплом ему вручили. Но так как он любит развиваться, и вот чтобы охватить более крупный масштаб, он открыл в Бахчисарае караван-сарай «Салачек», да, это культурно-этнографический центр, с кофейней, мини-музей, в котором он встречал своих гостей, окунал их в быт и культуру крымско-татарского народа, показывал красоту нашей религии, и где люди могли пить со старинных кружечек, да, кофе, варил кофе со старинной турки джезве, да, такая джезве у нас называется. То есть он по всему Крыму еще ездил, покупал вот эти все вещи старинные, где находил. И там же в этом центре проходили встречи семей, политузников уже, да, там собиралась крымская солидарность. И наверняка именно это ему и не простили. Конечно, первый обыск произошел именно в кафе, второй обыск уже происходил у нас дома. Все это вот сопровождалось видеосъемкой с их стороны, да, со стороны силовиков. Они все это снимали в 6 утра, взломав двери, ворвались к нам в дом, в масках, с огромными автоматами, направив их на мужа, уложили его на пол, надели наручники. Все это дети видели, естественно, они плакали. И в 7 утра уже ФСБ, да, Федеральная служба безопасности, на всех телеканалах показали, что якобы в Бахчисарае раскрыли террористическую ячейку. Хотя, то есть их еще, по сути, не обвинили ни в чем. Ну, это к вопросу о так называемых журналистах в Крыму, которых как бы стандарты, это такое дело для них второстепенное. Поймали, презумпции невиновности не существует, ФСБ сказали, значит террористы. Ваш супруг был блогером, да? Да, Эрнест по образованию юрист, но его увлекало очень творчество. И он занимался фотографиями, видеосъемкой, и параллельно он делал из меди джезве. Такая вот старинная турка, которые обратили внимание на его работу и пригласили учиться в Турцию. Он не поехал, чтобы не оставить нас, семью. У него была идея Эрнеста создать блог и показывать жизнь в исламе.
Конечно, так как мы являемся крымскими татарами, мы показывали наши традиции, обычаи. И Эрнес до ареста снимал ролик о депортации крымско-татарского народа. И вот знаете, я вспоминаю то, что говорил мне дедушка, как их выселяли. В 2017 году мы с мужем совершили хадж. Это обязанность каждого мусульманина. И не прошло и месяца, как в наш дом рано утром ворвались ФСБ. И то, что я пережила то утро, я думаю, все мои дети, я вспомнила депортацию нашего народа. И недавно мне муж с Ростова через адвоката передал письмо, где он сказал: произошла вторая депортация. Меня выселили из родной земли. То есть его насильно вывезли с территории Крыма. Несмотря на то, что ваши семьи лишили кормильца, то, что у вас постоянно вы вынуждены ездить в Ростов, и в это время еще и искать деньги, как зарабатывать, содержать семью. У вас еще хватает силы на видеоблог? Ведете свой блог? Да. «Секреты мусульманки» Да. называется? Да, я веду блог для того, чтобы люди видели абсурд. И благодаря моему каналу, на котором уже 125 тысяч подписчиков, люди услышали о проблеме. Они стали интересоваться новостями. И они узнали, что происходит в Крыму. Ну, я смотрю, у вас здесь очень разнообразная тематика. Детская одежда, как правильно варить кофе, домашнее обучение. То есть это такой семейный блог. Да. Как вы находите в себе силы говорить еще на, ну, скажем, на отвлеченные темы? Находить время и возможности думать о том, как варить кофе или как правильно одевать детей? Во-первых, нужно людям показывать, что нужно быть сильной, потому что, чтобы писать письма мужу, поддержка мужу – это стойкость супруги. И так как у меня 2 сына, и мне нельзя опускать руки, потому что если я опущу руки, я не смогу бороться за свободу своего мужа, я не смогу людям показывать красоту ислама, потому что вот один из роликов, отец Эрнеса, ролик набрал 5 миллионов просмотров. Если вы введете в Ютубе плов, то выйдет его. И все знают, что у этого человека арестован сын. И если вы почитаете комментарии, которые люди пишут, абсолютно разных конфессий, национальностей, они говорят: мы с вами, держитесь. У достойного отца достойный сын. Так что мой канал помогает показать, что это обвинение абсурдное. А как вашим детям живется в Крыму? Они же ходят в школу, они там среди одноклассников. Нет ли там такой атмосферы, не создают ли там учителя или окружающие какое-то вот клеймо террористов, детей террористов не вешают на ваших детей? Можно я отвечу сначала? Задавали вопрос первое время дети. У меня сын учится в крымско-татарской школе, мы в одном классе дети. И задавали вопрос: а за что твоего бабашку забрали, папу? Он говорит: за то, что он ходил в мечеть. Потому что Эрнес прихожанин мечети, где велась скрытая аудиозапись. Это была обычная беседа на исламские темы, в которой, почему Эрнес попал в тюрьму, в которой он задал вопрос, правильно ли, что хадисы формируют нрав человека. В деле было 2 записи, но потом одну убрали, потому что это был не Эрнеса голос. И только за этой записи мой муж сейчас находится в таких нечеловеческих условиях. Когда я задала вопрос следователю... Можно цитату? Как звучит эта фраза? Да, получается, мой супруг задал вопрос Сулейману, по-моему, Сулейман вел беседу, он говорит: получается, что хадис, эта история, формирует нрав человека. То есть это как относиться к родителям, да, что рай у ног матерей, как относиться к супруге, как укрепить отношения. То есть это не связано ни с политикой. И когда Эрнес говорил в оправдание свое, я каждую пятницу в интернете объявлялась о беседах, которые проходят в мечети каждую пятницу. То есть это открытое заведение, да, это обязанность каждого мусульманина посещать мечеть. И вот на таких вот собраниях за одну речь, которая абсолютно не политическая, не какая-то не угроза обществу и так далее, не подтверждение к чему-то там, кому его могут относить. Вот он сейчас, ему грозит от 10 до 20 лет лишения свободы. Ну, если честно, звучит как какой-то абсурд. Это то есть, правда. Как такое? Да. Ну, тут даже какой-то их логики невозможно простроить. Здесь нет логики. Как бы, и вот я это хочу объяснить? про детей сказать, что когда ребенок учится в крымско-татарской школе, и когда дети говорят: за что взяли отца, он говорит: за то, что он ходил в мечеть, и дети спрашивают: а разве за это сажают?
То есть это правда, это вот наш сегодняшний Ну, вот, оказывается, в Крыму реалии. сажают. Как вашим детям живется? Ой, как живутся. Сейчас вообще на протяжении 5 лет вообще нахождение, да, Крыма под юрисдикцией Российской Федерации, ну, я могу сказать смело, народ живет в постоянном, да, репрессиях, давлении, страхе. И дети это понимают. После обыска они очень сильно повзрослели. И вот то клеймо террористов, которые хотят повесить на моего супруга, на всех остальных 63 человека, да, все понимают, что это ложь, абсурд, потому что видели изначально, знают этих людей непосредственно, да. И дети с гордо поднятой головой, наоборот, ходят и говорят, да, что это неправда, потому, ну, как, что такое террористы? Террорист – это тот, кто несет угрозу какой-то там, да, который, ну, к примеру, вот зашел в школу, расстрелял, да, там, и так далее. То есть теперь, как было, да, в Керчи, теперь говорит, на самом деле, то есть это все тоже и нашего, да, моего супруга, детей, отца моих детей, то есть знал весь город. И все, наоборот, приходили, поддерживали и сочувствовали. Держись, говорит, тебе нужно, ну, что касается моего старшего сына, да, все его одноклассники, он пришел ко мне и говорит, мам, ты представляешь, я боялся идти в школу, ну, в первый день. А на самом деле все подошли и мне говорят, держись, мы тебе, ну, мы с тобой, если что-то нужно, мы тебе поможем, мы все понимаем. Ну, вот в такой реальности мы живем. То есть все прекрасно понимают, в какой мы реальности живем. И вот мы ведем, как говорят, да, мирное сопротивление благодаря нашему народу, которым на судах постоянно вот адвокаты выходят, мой муж и все остальные, да, они постоянно передают слова поддержки своему народу, который в трудную минуту рядом подставил свое плечо, помогает как им морально, то есть поддерживать у здания судов, нам морально, да, финансово, физически, со всех сторон. То есть это вот действительно это помогает, это дает силу для того, чтобы, вот, как вы говорите, да, вести борьбу для освобождения наших мужей, всех незаконно арестованных. Как я уже сказала, да, мы вот для этого сюда и приехали. Мы делаем шаги для того, чтобы ну, как через обмен или там, ну, будем очень рады, или еще каким-то образом, да, что все они вышли на свободу. Нет ощущения безысходности и бессмысленности этой борьбы у вас? Нет. Нет? Вот Нет. мы даже вместе в один голос сказали нет, потому что, вы знаете, это в нашей религии, да, наша вера говорит о том, что всегда нужно уповать на Всевышнего. И, как говорится у нас в Коране, да, в истории нашего одного из пророков, Мусы, да, Моисей по-другому, когда уже люди в безысходности были с ним, которые пошли за ним, и фараон за ним, да, за ними гнались, вот уже море, им бежать некуда, и люди, вроде бы как была безысходность, но Всевышний послал выход, и море раскрылось, и они перешли. И вот также мы ждем помощи и боремся, и будем бороться. Можно сказать, за освобождение наших мужей. Это очень быстренько, потому что у нас заканчивается эфир. Я хочу сказать всем огромную благодарность выразить, потому что ваша поддержка всех абсолютно помогает стойко выстаивать это испытание нашим мужьям, потому что они знают, что за них говорят. Также нам вы все даете стойкость, потому что мы уверены в невиновности. И не было ни дня после ареста, чтобы нам было стыдно за наших мужей. Спасибо. Да, Айша Асанова и Элеонора Аметова, жены крымских политузников, были гостями нашей студии. Сейчас Заман на крымско-татарском с Гульсум Халиловой, а мы в этой студии будем вас ждать через 15 минут. До встречи. Как началось второе правление Менглигерая хана?
Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Минглигера инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 октября, в 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Мингли Герай, хан-реформатор, часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Қырымда нам қазанған артист. Sanat için can küldüreydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan. Bakış saray bizimdir de çevreci yüzümüdür. Akı seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bakış saray bizimdir de çevreci yüzümüdür. Akı sana sevdirin iki kara gözünüdür. Инсаниетлік, мераметлік ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кетте ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еч бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеген азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажизм оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшыты да ярдым етейік, айшыты да ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ау ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Мелиайт, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Онамасы, арадығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойджамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, olur bizce, emkilecek kısmettim. В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР.
қавесі. Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ олды, құрғаққа девірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан дизленді. Ама пак суыны ос қалқы, авдет олажақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар қайнағанжы. Продолжаем информационный марафон на АТР. В студии для вас работаю я, Роман Спиридонов, и гость этого часа – юрист и политический эксперт Богдан Бондаренко. Доброе утро. Доброе утро. А начнем мы с маленькой победы Украины на полях Генассамблеи ООН. Накануне там признали, что Россия грубо нарушает Женевские конвенции, сознательно притесняет коренное население полуострова и игнорирует права человека, так как поощряет перевозки собственного населения на украинский полуостров. А это есть не что иное, как попытка изменить демографическую структуру Крыма. Об этом шла речь в докладе Генсека ООН Антонио Гутерриша о ситуации с правами человека в оккупированном Крыму. Вот что об этом докладе думает представитель постоянного представительства України при ООН Олег Ніколенко. Уперше за 5 років окупації маємо аналіз ситуації на Кримському півострові, підготовлений Генеральним секретарем ООН. У доповіді багато дипломатичних евфемізмів, але найважливіші речі названі своїми іменами.
Росія – держава-окупант, на яку покладаються зобов'язання відповідно до норм міжнародного права. З одного боку, російська влада вживає заходів для примусу незгодних з окупацією залишити півострів, а з іншого, за 2014-2018 роки переселила на український півострів 140 тисяч своїх громадян, зокрема військовослужбовців та членів їхніх родин. Согласны ли вы с такой оценкой, что это наша маленькая победа? Ну, безумовно. Насправді, чому? Тому що це маленька перемога. Ми ж таке формулювання обрали. А всі ці формати, коли ми фіксуємо необхідні нам речі в звітах ОБСЄ, в резолюціях Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй, тому подібне, це необхідні речі для того, щоб потім, через 5-4 роки, через певний час просто посилатися на це і, власне, намагатися якимось чином розігрувати. Я не знаю, яка у нас буде стратегія стосовно Криму, зараз її не видно, так? Але це важливо для того, щоб це в подальшому це потенційно можна використовувати. Як саме, це залежить вже від логіки подій, яка буде у адміністрації Офісу Президента. З точки зору того, чи відповідає це дійсності, я думаю, що ви точно набагато краще знаєте, що там відбувається, але з огляду на те, що мені відомо з ситуації з Криму, власне, так, це спроба змінити демографічну ситуацію. І те, що це відобразилося в звіті, власне, Генеральної асамблеї, Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, це добре. Но это только заявление или это могут быть какие-то последствия? Вот при каких обстоятельствах, вы говорите, это можно использовать в дальнейшем? Дивіться, я розумію, що приклад з Парламентської асамблеї Ради Європи зараз є не сильно актуальним, але формат цієї логіки може бути наступним. Що якщо ми бачимо, що є резолюції, наприклад, ПАРЄ стосовно дій Російської Федерації, зокрема, і в Криму, це підв'язувалося частково, і це було одне із обґрунтувань, чому вводилися певні санкції не тільки економічного характеру стосовно РФ. Я розумію, що делегацію РФ зараз повернула в ПАРЄ, це питання глобальної кризи взагалі міжнародних організацій, але приблизно так оце використовується. Тобто, подальшому на це можна посилатися. Зокрема, зверніть увагу те, що там може бути, я не знаю, який це може бути процес, зокрема, наші скарги України, яка подала проти Росії в Європейський суд з прав людини, які деякі з них стосуються Криму. Зокрема, це може бути використовано як додатковий аргумент. В принципі, це можливо. Тобто, ці факти, вони, знаєте, просто у нас часто було, як що ми говоримо. Всі знають, що Російська Федерація робить щось там. Всі знають, це не аргумент. А от коли воно фіксується такого, власне, достатньо високий рівень, в звітах, то це добре. Це можна в подальшому якось намагатися розіграти, але це, знову-таки, в межах якоїсь стратегії. Стратегія мені невідома. На фоне всех этих дискуссий о наших геополитических и внешнеполитических победах или проигрышах, есть еще одна новость. Это доклад Генсека ООН «Не последняя победа», как отмечают международники. Впервые за 22 года Парламентская ассамблея НАТО отклонила крайне противоречивый доклад о смягчении экономических санкций против стран-агрессоров, в том числе и России. Представители стран-участниц Парламентской ассамблеи НАТО во время ежегодного собрания в Лондоне прислушались к аргументам украинской делегации. Об этом сообщил ее глава нардепа «Слуги народа» Егор Чернеев на своей странице в Facebook. Щойно відхилили найбільш спірну доповідь цьогорічної парламентської асамблеї НАТО про застосування економічних санкцій проти країн-агресорів. В цілому доповідь була в тональності послаблення і дуже точкового їх застосування, що, звісно, нас не влаштовувало. Після нашого виступу більшість країн-членів НАТО проголосувало проти того, щоб прийняти доповідь. І це вперше за щонайменше 22 роки. Как вам такая победа? На фоне постоянного разговора, что мы что-то сдаем, что мы теряем, что у нас... Фони ми самі собі створюємо, насправді, цими розмовами. З точки зору того, що парламентська асамблея НАТО, тобто це як окремий орган самого альянсу, відхилила необхідність прийняття цієї доповіді, це дуже умовна частина. Відхилила. Перший раз за 22 роки я не спеціалізуюсь на такого роду питаннях, тому, можливо, це і окей. Але питання існування санкцій загальному, які накладаються або європейським співтовариством, або окремими країнами проти країн-агресорів, нас це цікавить в цьому аспекті Російська Федерація, це питання має дві складові. З однієї сторони, якби політично це виглядає добре, з іншої сторони ми говоримо про те, що Російська Федерація, вона, неодноразово економічні аналітики зазначають, вона пристосувалася до цих санкцій. Тобто час, який ми хочемо в конфлікті
в війні в окремих районах Донецької і Луганської області, час грає не зовсім на нашу користь. З іншої сторони, знову таки, санкції це за своїм визначенням це дискримінаційні обмеження торгівельного характеру. Тобто, коли одній країні на підставі просто рішення, не вироку суду, нічого іншого та не встановлених фактів, а просто вирішиться, що або обмежується доступ до капіталу, або до певних ринків і тому подібне. Ми бачимо, що Україна в цьому випадку чи має якусь послідовну позицію, мені сказати важко, тому що наші закордонні партнери можуть нам дорікнути тим, що ми з 1 жовтня почали імпортувати електроенергію з Російської Федерації. Тобто, там допускається електроенергія імпорт з Білорусі і з РФ, але вони, в принципі, наскільки мені відомо, єдиний енергетичний простір. І питання в тому, що з однієї сторони ми говоримо про санкції, а з іншої сторони, якось ми справлялися до цього. Це не було такою складовою. Тобто це були виключно унікальні обмеження, коли можна було імпортувати цю електроенергію. Зараз ми абсолютно по-іншому приймаємо якісь рішення, і це не дискутується в суспільстві. Чи як це йде в логіку з санкціями, мені однозначно сказати важко. А чи є це перемогою? Безумовно, бо це приємна новина. Але сказати, на що вона впливає, мені важко. С нами на связи соучредитель компании «Киевстратпро» Вячеслав Шутенко. Доброе утро, Вячеслав. Доброго ранку. Мы обсуждаем и доклад генерального секретаря ООН по ситуации с нарушением прав человека в Крыму и решение парламентской ассамблеи НАТО отложить доклад, который, не допустить, вернее, доклад, который там смягчал санкции странам-агрессорам. И пытаемся проанализировать нашу внешнюю политику, о том, насколько она эффективно или неэффективно, и связаны ли эти решения международные с действиями наших дипломатов. Как вы оцениваете эту ситуацию? Смотрите, я считаю, что были ООН такие НАТО, частично является продолжением тех действий наших дипломатов на внешней арене, которые были совершены. Я хочу здесь очень важную вещь подчеркнуть, что если бы Украина занимала пассивную позицию на международной арене и постоянно, продолжительно, систематически не требовала от западного всего сообщества и мирового сообщества продления санкций против Российской Федерации, опираясь на те факты агрессии, которые мы имеем, и на аннексию Крыма и так далее, то, возможно, вот этой вот реакции в данном случае Запада и мира не было бы вообще. То есть, возможно, мы там год назад или 2 года назад уже бы санкций этих и не было. Вот. Поэтому активная позиция наших дипломатов, активная позиция сейчас уже президента Украины Зеленского и, соответственно, министра иностранных дел, она является достаточно очень важной. Вот. В дальнейшем, как будет развертываться ситуация, тяжело говорить, потому что я здесь хочу, кстати, согласиться с экспертом, который находится у вас в студии, в том плане, что если мы, как страна, не будем ясных и понятных действий в дальнейшем совершать касательно Российской Федерации и тоже поддерживать санкционную политику со своей стороны, Запад в этом может немножко разочароваться и, соответственно, не ответить взаимностью. Поэтому здесь очень важно идти в тандеме, то есть если мы требуем чего-то от западного сообщества, то эти требования не должны сопровождаться ясными и понятными действиями со стороны Украины. Если этих ясных и понятных действий со стороны Украины, в том числе внутренней политики, не будет, то, соответственно, в дальнейшем опираться на поддержку, и в том числе и санкционную со стороны западного сообщества, не будет приходиться. А какие это действия должны быть, чтобы была понятна и наша позиция, чтобы западные наши партнеры не смотрели на нас с недоумением? Смотрите, у нас на данный момент, вот если мы, как пример вам приведу, то есть по многим сферам продолжается сотрудничество с Российской Федерацией. Я не сторонник, хочу, чтобы меня сейчас правильно поняли наши телезрители, да, и вы, соответственно, в студии. Я не сторонник, например, ограничения полного торгово-экономических отношений с Российской Федерацией, но я сторонник того, чтобы максимально ограничивать импорт из Российской Федерации. Да? То есть у нас двусторонняя торговля в той ситуации, которая сложилась, должна нести больше односторонний, скажем так, характер в плане поддержки экспорта туда. Также, если мы проанализируем, например, географическую сторону инвестирования в Украину иностранного, да, то мы видим, что достаточно много инвестиций, видно и по 2018 году, в том числе, вкладывается со стороны Российской Федерации. То есть мы в этом плане какие-то немножко открыты, и мы понимаем, что чем больше капитала
той или иной страны будет в экономике Украины, в данном случае мы говорим о российском капитале, тем больше будет, в частности, влияние так, этого капитала на, в том числе, и политику в стране. Поэтому вот даже в этом контексте Запад, я думаю, что может немножко не понимать, чем мы на самом деле здесь занимаемся. То есть мы либо находимся в состоянии также введения санкций против Российской Федерации, либо мы дальше и дальше расширяем двустороннее сотрудничество. То есть вот в этом плане у нас должна быть четкая и ясная позиция. Далее, это что касается двусторонних отношений. Что касается внутренней политики в стране, то есть мы должны реализовывать все те обязательства, которые были взяты Украиной и перед нашими гражданами, соответственно, перед украинцами и перед западным сообществом, в частности, что касается борьбы с коррупцией, в том числе в военно-оборонительном комплексе и так далее. То есть если этих действий и результата этих действий видно не будет, если их не увидит как наше общество, как общество внутри страны, так и, соответственно, наши западные партнеры, то в дальнейшем поддержка Украины, в том числе на внешней арене, она может ослабевать достаточно стремительно. Именно поэтому здесь вопрос комплексных, ясных и понятных, четких стратегических действий, как внутриполитических, так и внешнеполитических. Если этих действий видно не будет, если не будет видно их результата, то в ближайшее время рассчитывать на санкционную политику, продолжение санкционной политики не приходится. Я уже в предыдущем эфире, когда мы с вами говорили о реализации формулы Штайнмайера, я сказал, что Запад уже устал от той ситуации, которая складывается в Украине. Запад, нельзя сказать, что он заинтересован в продолжении этой санкционной политики. Запад настроен на то, чтобы конфликт в Украине урегулировать и, соответственно, дальше продолжать развитие двусторонних отношений, в том числе с Российской Федерацией. Это факт. Это входит в их интересы, в их национальные интересы. Именно поэтому, если наши действия, еще раз повторюсь, будут непонятны, они будут не слажены, то в скором времени мы сможем прийти к тому, что санкционная политика будет ослабевать. Если же мы будем работать в унисон и в тандеме с нашими западными партнерами и будем своими же действиями внутриполитическими и внешнеполитическими показывать то, что мы настроены на какой-то конструктив, то, соответственно, и поддержка будет. Позиция такая. Спасибо вам большое. Это был Вячеслав Шутенко, соучредитель компании «Киевстратпро». И говорили мы о санкционной политике. С одной стороны, Запад устает от санкций. Мы увеличиваем товарооборот с Россией, мы говорим о возможных переговорах, мы говорим о разведении войск. Тенденция такая прорисовывается не очень, скажем так, победоносная. Какой следующий будет этап, чего ждать? Перше, дивлюся, що ми вважаємо перемогою. Возвращение наших територій, як мінімум. Повернення наших територій. Якщо повернуть наші території в вигляді регіонів, які матимуть народну міліцію в 50 тисяч на танках з всіма амністованими бойовиками, які будуть обиратися, власне, представляти інтереси тимчасово окупованих, зараз районів Донецької, Луганської області, спочатку на місцевих виборах, а потім в подальшому, наприклад, національних виборах, я не вважаю це перемогою. Тобто тут важко визначити, дати визначення, що є перемогою. Тому що навіть у тих людей, які виступають активно проти політики Володимира Зеленського, власне, відповіді на питання, що є перемогою в кінцевому варіанті, прапор український над зруйнованим Кремлем. Це чудово. Питання, як досягти. Ні, я серйозно, абсолютно. Тобто питання в тому, що це складно відповісти на ці питання. Ми 5 років не вели нормально по-дорослому дискусію стосовно цього. Ми не обговорювали, що нам буде коштувати кожен з варіантів, куди ми маємо рухатись. Ми посилалися на якісь приклади, які не були релевантними до України і тому подібне. Стосовно того, що Захід втомився, тобто тут важливо розуміти мотиви кожного. Наші мотиви, зараз мені важко їх пояснити, але мені здається, що те, що, можливо, я говорив нещодавно у вас в ефірі, що Володимира Зеленського є особистісний, тобто формат, який спонукає його до певних переговорів з Російською Федерацією, не в тому плані, що коли Україна представляється, вона представляється кимось. Президент. Президент так само є людиною. З огляду на те, що він є людиною, мені здається, що він дійсно хоче вирішити питання війни, щоб настав мир. Але ми пам'ятаємо, що мир – це всього-навсього факт відсутності стрілянини та війни. А в якій конфігурації він знаходиться, це вже питання інше. Тобто може бути мир, але, грубо кажучи,
Там є велика кількість прикладів світової історії, коли був мир, але країні, яка програла, це не допомагало. З огляду на це, мені здається, що він дійсно хоче завершити війну, і це в тому рівні, що, але вважаю, що війна, вважав принаймні, що війна почалася через там політиканів. Та? Що, грубо кажучи, якщо прибрати Порошенка і поставити Зеленського, то все вийде. Ми вирішимо все. Але, мабуть, зараз він починає приходити до думки, що не все так просто. І не вирішить. Тому наші мотиви в цьому випадку вони достатньо складні. З однієї сторони, це мотиви, які стоять всередині голови одного президента. З іншої сторони, це розуміння його команди категорії національні інтереси. Тому що вони можуть бути різні. Да? З наших західних партнерів, так званих, да? Питання в тому, що вони так само коли мова йде про санкції, це означає, що РФ не має доступу до капіталу західноєвропейського, а західноєвропейський на цьому капітал відповідно не заробляє. Тому ось це може вважатися втомою. З іншої сторони, для політиків європейських питання українсько-російської війни в Донецькій-Луганській області вирішенням його є стан миру, той, про який говорить Зеленський. Тобто, насправді, якщо нам впихнуть якісь реінтегровані території, які будуть лише дестабілізувати Україну, будуть кнопкою запуску, да, умови, якщо ми там вирішимо продовжувати нашу, наприклад, інтеграцію в НАТО тощо, то для них це буде перемога. Вони, як там вже хтось влучно сказав, зможуть крутити дірку в кітелі для Нобелівської премії миру. Але для нас це не є перемога. А РФ, я думаю, що в РФ, в принципі, абсолютно влаштує той варіант, якщо Донецька і Луганська область перестануть їм фінансуватися, да, і стануть частиною території України, в якій вони будуть, власне, цим дестабілізуючим елементом. А как вам такая конфигурация, о которой заявил лидер нацкорпуса Белецкий, правда, не сейчас, а несколько лет тому назад, не знаю, вы встречали в сети, появилось его старое видео, где он говорит: нам ни в коем случае нельзя отъединяться от России. Мы должны быть в формате конфедерации с Россией, потому что нам нужны ресурсы российские, нам нужна их земля, нам нужна их нефть. В таком формате, как Россия часть Украины. Точка зрения местосидением, это старая известная истина. А з іншої сторони, сказати, що логіки немає в цих словах, в питаннях ресурсів, питання економічне, безумовно, воно є. Просто треба розуміти, що за будь-які ресурси є певна плата. Плата може бути абсолютно різною. Вона може бути як в грошовому еквіваленті, так само вона може бути в якомусь еквіваленті суверенітету. Повернення до ситуації 2013 року кінця, я не думаю, що це взагалі когось влаштує. Принаймні в Україні абсолютно різних людей. Стосовно, це настільки складне питання, що ми навіть цього не уявляємо. От я з вами спочатку ефіру говорила, де я сказав, що вдалося подивитися Радіо Свобода, зробили таку вирізку, власне, ток-шоу ДНР, ЛНР, які там відбуваються. І це частина їх реальності. Я, як людина, яка не знаходжуся в інформаційному полі, в якому знаходяться мешканці тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської області, воно стало таки шоковим. А для них це, звичайно, буденна реальність протягом 5 років. Ми, коли говоримо про реінтеграцію, ми часто звертаємо увагу на те, що там, коли вибори, кордон, тому подібне. Давайте навіть з точки зору виборів. Люди, які будуть на цих виборах голосувати, якщо ми говоримо конкретно про тих, і не даємо можливості повернутися, скажімо так, тим людям, які були в реєстрі виборців до 2014 року, то це ж взагалі результати тих виборів ми собі уявляємо чи ні? А якоїсь взаємодії з Донецьком, Луганськом ми уявляємо? А то що нам розповідають, що обов'язково ЄС дасть кошти на відновлення інфраструктури Донецька, Луганська? Я не бачу. Тобто тут питань дуже багато. І якоїсь все це навіть настільки велика кількість тут невідомих, що якийсь коментар однозначно з цього приводу дати важко. Ми навіть подивимося на якусь формальну логіку президента. Він говорить, що ми будемо дробити Мінськ на маленькі кроки і вирішувати їх поетапно. Водночас він говорить, що треба повертати Крим в Мінський процес. І це хороша, в принципі, теза. І в Нормандський. Я перепрошую, в Нормандський процес, так. В Мінську, потім він каже, якщо в Нормандську не вийде, будемо якось намагатися це Мінську. На це вже відповів прес-секретар Путіна Пісков, сказав, що вопрос Криму для них закритий. Ні, формулювання було цікаве. Питання Криму своє время вже було закрите. Да. Своє время було закрите. Тобто, знаєте, і з іншої сторони, погоджуватися на такий формат, чи не погоджуватися, чи виступати, що ні, маємо повернути Крим. Але сам по собі Мінськ, про який ми говоримо, це домовленості,
юридичної якоїсь сили у них дуже специфічна. Це в міжнародному праві є такі special agreements. Це ті угоди, які можуть досягати сторони під час воєнних дій, для того, щоб, власне, зупинити, це от такий формат домовленості. Вот последние новости только что пришли. Сегодня в Минске трехсторонняя компактная группа, контактная, простите, планирует определить новую дату и интервал разведения войск на Донбассе. Но в то же время в офисе президента неоднократно заявляли, что развод в Золотом невозможен без прекращения огня. И, по словам заместителя главы офиса президента Костюка, этот вопрос пока отложен. То есть это тупик, по-моему. Це, власне, те, з чого треба починати. Ми говорили там багато часу про формулу Штайнмаєра, про ще щось. Це якісь блоки окремі. Так? Починати з чого треба? Якісь вибори, будь-що не може відбуватися в умовах, власне, збройного конфлікту. Для того, щоб військовий конфлікт перестав існувати, для цього треба розведення військ і режим тиші. В Мінську це 50 кілометрів по всій лінії розмежування. Другим пунктом, якщо не помиляюся, йде. А зараз в цих домовленостях це по 2 пунктам, Петровське, Золоте, розведення на 2 кілометри. Це не виходить з досягнути. Чому? Тому що причин багато, але скажіть, невже ми думаємо, що лідерам ДНР, ЛНР і ці верхівці їх так званих еліт зараз вони зацікавлені в продовженні мінського процесу і нормандського процесу регулювання ситуації? Вони ж не мають жодних на сьогоднішній день гарантій стосовно того, що вони будуть мати якісь амністії. І чи зацікавлені? Можливо, вони зацікавлені в тому, щоб далі кришувати потоки і гуманітарки, всіх інших грошей, які йдуть з РФ, і невже їм цікаво це зупиняти? З іншої сторони, українські і добровольці, і військові, які знаходяться на лінії розмежування, які ці 2 кілометри протягом 3 років проходили і здобували, і в умовах, скажімо так, відсутності інформації і недовіри деяких з них до президента, невже очікується те, що вони будуть радіти цьому розведенню? Але без цього якось теж не можна піти. Тому ми, певною мірою, дійсно в патовій ситуації. Володимир Зеленський з цього приводу каже, що треба з чогось починати. Його, скажімо так, опоненти аргументовано відповідають, а у нас криза довіри в цьому випадку. І залишивши ці позиції, де гарантії того, що вони не будуть зайняті російськими ДРГ тощо. Минский путь, минские договоренности – это последняя попытка. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко. Говоря про возможную встречу в нормандской четверке, этот саммит, по словам министра, может состояться в ноябре этого года, сразу по истечению 7 дней прекращения огня и отвода войск от Золотого и Петровского. В случае, если Россия вновь проигнорирует мирные договоренности, Украине придется, цитирую, искать какой-то план «Б». Давайте попробуем поговорить про план «Б», учитывая, что новости обновляются, и уже есть информация о том, что развод в Золотом приостановлен, хотя в Минске будут пытаться найти опять договориться о новых сроках. Давайте про план «Б». Что это за план «Б» может быть? Пристайко на одному з ефірів майже тиждень тому, минулого понеділка, в ефірі, якщо не помиляюсь, «Свобода слова» зазначив, що одним із варіантів кінцевим може бути кіпрський сценарій. Тобто мова йде, по суті, це заморожений конфлікт, який триватиме певний час. Чи, знову таки, питання формату, тобто, якщо буде відсутність війни і буде заморожений цей конфлікт, що ці території будуть в незрозумілому статусі і, по суті, таким сектором газу поруч з Європою, я не впевнений, що це всіх влаштує. Чи може це вважатися планом «Б»? Думаю, що так, може. Чи розглядають його зараз в Офісі президента, як теоретичний варіант, що вони виходять з проактивною позицією з вирішення Мінську, що ось давайте ми готові, ось там листи ОБСЄшникам відправили під підписом Кучми, який ми називаємо формулу Штайнмаєра, розведення намагаємося зробити на обмін, наче проактивна позиція, але не виходить. Так? Теоретично це може бути планом, якщо це розглядається в Офісі президента. Я маю на увазі, що якщо вони розглядають варіант того, що їхні дії не приведуть до результату, що якщо вони мають варіант того, вони розглядають, що добре, це не вийшло, значить у нас буде заморозка, і вони працюють з цим варіантом. Теоретично це можливо. Тобто ви хочете сказати, що все йде к цьому варіанту, заморозки? Я кажу, що якщо в них не виходить з розведенням, з реалізацією цих поетапного Мінська, і не відповідаючи на ваше питання, який міг би бути другий варіант, я посилаюся на Пристайка,
Кажу, що це може бути другим варіантом, тому що він це зазначив. Чи йде до цього? Я не бачу стратегії у Офісу президента, чи я її не розумію. То есть такой ввязались в бой, а там как пойдет? Знову таки, Україна в цьому випадку представлена командою президента в цих переговорах. Я розумію, що дії президента, вони так само, як сказати, детермінантною в цьому плані є його і психологія як людини, і його передвиборчі обіцянки, його бачення взагалі Донецької, Луганської частини України. І з огляду на це вони вв'язалися в цей процес. Але чи так буде? Ну, зрозуміло, що це ж, знаєте, це ж якби з однієї сторони це залежить весь цей процес від українських дій, але ми не забуваємо, що тут як мінімум два суб'єкти, ще й Російська Федерація. І в геополітичному аспекті ми бачимо, що є передумови вважати, що країни Європейського Союзу зацікавлені в поглибленні співпраці з РФ, як мінімум через те, щоб бути, щоб світ перестав бути біполярним. От России мы пока слышим, что это Украина сорвала развод войск, Зеленский не в состоянии это развести. На нормандскую встречу в октябре, в ноябре времени нет у Путина, он занят. И вчера еще появилась новость от Татьяны Москальковой, омбудсмена российского, о том, что она ничего не знает об обмене, о котором у нас здесь так анонсирует, в том числе и Вадим Пристайко. Он заявил, что этот вопрос обмена нашими возврат наших пленных из России в Украину уже на решающей стадии. Следующий обмен будет гораздо масштабным, нежели предыдущий, чем в прошлый раз, когда удалось вернуть 35 украинцев. И вот сейчас с нами на связи Николай Полозов, адвокат, который принимал одно из ключевых участий в прошлом обмене. Доброе утро, Николай. Да, здравствуйте. А есть ли у вас какая-то информация по поводу обмена, который анонсирует украинская власть? Это Пристайко на позапрошлой неделе даже анонсировал, что он будет якобы на следующий, то есть вот на прошлый. А сейчас ничего не происходит. Известно ли вам что-то об этом? Я могу сказать так, что переговоры проходят в очень закрытом режиме. Насколько мне известно, со стороны Украины координирует этот переговорный процесс представители офиса президента Ермак. С российской стороны этим занимается вице-премьер Козак. Поэтому информация о конкретике, она находится за закрытыми дверями. Вместе с тем есть ряд признаков, которые свидетельствуют о том, что переговорный процесс идет, что такой обмен теоретически может осуществиться. Например, часть украинских политзаключенных, в том числе фигуранты дела крымских диверсантов, они находятся в одном из изоляторов Москвы. Хотя там их быть, в принципе, не должно. Вынесены приговоры, и они должны отбывать наказание в какой-то российской колонии, но их перевели в Москву. Это, собственно, может свидетельствовать о том, что происходит такая концентрация узников для того, чтобы их было удобнее логистически впоследствии передать Украине. Но, на мой взгляд, очень много будет зависеть именно от итогов и исхода политических переговоров в нормандском формате, поскольку Путин и Кремль, безусловно, манипулируют заложниками, в том числе для достижения определенных политических целей в большом переговорном процессе. И здесь уже зависит очень много от позиции Украины, которую она займет в ходе нормандских переговоров. Нас еще интересует, когда говорят о крымских татарах, возвращении крымских татар, об освобождении их, о ком может идти речь? Может ли это идти речь о фигурантах, о так называемых делах о терроризме? Я, честно говоря, не вижу здесь каких-то принципиальных препятствий, потому что тот же Олег Сенцов был осужден по террористической статье. Это не помешало Путину его освободить, передать Украине, помиловать. Поэтому, что касается крымских татар, большинство из которых тоже преследуют по именно таким жестким террористическим статьям, если на то будет политическая воля Кремля, то, конечно, всех выйдут. Проблема в другом. Проблема заключается в том, что выдавая какое-то определенное количество заложников,
Кремль имеет практически неограниченный ресурс, неограниченный полигон для того, чтобы набирать новых и на территории оккупированного Крыма, и на территории Российской Федерации, где находится очень много граждан Украины, десятки и сотни тысяч. Поэтому здесь, продавая заложников за какой-то политический интерес, ничто не мешает этот обменный фонд моментально восполнять снова. И яркий пример тому — это захват Олега Приходько в оккупированном Крыму, который произошел на следующей неделе. Спасибо вам, Николай. Это был Николай Полозов, адвокат, о возможном предстоящем обмене и возврате наших украинских пленных. Как вы оцениваете перспективы этого обмена и насколько это перспективно вообще, в принципе, менять людей, возвращать? Ведь действительно это же как бесконечный процесс. Вернут 30, вернут 60, а захватят еще 100 нових. Ну, якщо ми говоримо це все в контексті Мінську, то кримські татари тут випадають з цієї дискусії. Якщо ми говоримо те, що в контексті Мінську зараз піднялися лише ті пункти, які по формулі Штайнмаєра уходили, розведення військ в Золотому Петрівську – це окремо, і питання обміну полонених – це третій пункт. Тоді тут може бути і ті, хто зараз засуджені на території Російської Федерації, і ті, хто фігурують по кримським справам, і окремо ті, хто ще сидять зараз на підвалах ДНР, ЛНР. Потенційно, набирати можна, але знову-таки цей обмін же в контексті Мінську він не дає, що це складова мирного процесу. Тобто, якщо йдуть в напрямку мирного процесу, то ніхто потім набирати, в принципі, не має, тому що обидві сторони рухаються в цьому напрямку. Якщо обидві сторони в цьому напрямку не рухаються, то весь цей мирний процес до одного місця. Відповідно, на виході перспективи оцінити важко. Єдине, що я скажу, що по моїм спостереженням за обміном 2017 року, за тими спробами обміну, які, маю на увазі 28 грудня, здається, 2017 року, тих спроб обмінів, які були пізніше, всі ці процеси люблять тишу. От саме конкретно з обмінами полонених. Навіть згадайте обмін цей 35 на 35, який відбувся нещодавно. Були ж спроби його зробити ледь не на місяць раніше. І вже заявляли, що на днях зараз спробуємо. Тобто, і Пристайко тоді, здається, зараз є заява Пристайка, тоді були заяви від інших людей, які працюють з нашим президентом в його команді. Тобто ці заяви, вони з однієї сторони, вони на внутрішній ринок, то що от ми зараз це зробимо, але воно заважає. Тобто це той момент, коли наша дипломатія має працювати тихіше, без засобів масової інформації. У нас депутаты готовятся к тяжелой трудовой неделе. Прямо сейчас в эти минуты проходит согласительный совет. Они решают, какие вопросы, какие законы будут принимать. А там в парламенте находится наша Милена Амиди. И вот мы готовы с ней пообщаться, узнать о настроениях. Нет? Нам еще надо подождать? Милена еще не готова? Ну хорошо, пока Милене настраивают связь с нашей студией, давайте попробуем спрогнозировать такую ситуацию. Вот депутаты начинают критически относиться ко всем инициативам, которые происходят вот сейчас, связанные с Золотом, с переговорным процессом. Возможно ли такое, в принципе? При такому є різні депутати, маємо на увазі всередині фракції, більшості. Насправді... Зеленський теряє вот эту поддержку, і всі ці ініціативи, вони це не буде єдиним фактором, якщо таке відбудеться, якщо президент втратить підтримку повної своєї фракції, розкол чи те, що питання війни не буде єдиним фактором, який може цього спонукати. Ми бачили, що протягом місяця роботи парламенту різні події розколювали, різні заяви звучали від представників однієї фракції «Слуги народу». Тобто, починаючи від зняття мораторію. Коли ми бачили різні ініціативи, які найгучніші були, які виходили від голови профільного комітету Гетманцева стосовно різних і по ФОПам, і той законопроект 1210, який по металургам, в принципі, б'є, і, поки що, принаймні, сказали, що цей законопроект має бути відкладений, судячи по тому, що я бачив, не відкладений, а доопрацьований. Власне, це Гетманцев говорив, тому що це, в принципі, велика податкова реформа. І ці питання можуть розколювати і
фракцію. І, в принципі, фракція має розуміти, що, зокрема, такі рішення можуть теоретично впливати на їх підтримку, зокрема, в Кривому Розі і тому подібне. З іншої сторони, є і питання війни, які так само по-різному сприймаються самою фракцією. Пам'ятаєте, що, якщо не помиляюся, в п'ятницю, одну з п'ятниць, екстрено збиралися, позаминуло, збиралося засідання фракції, яким там на картинках «Слуги народу» пояснювали, що таке формула Штайнмайєра, як це комунікувати. Чи втратить президент, я не бачу для цього поки що передумов. Але це питання цілісної політики. У них зараз величезна, яка проблема насправді? Сьогодні, вчора опублікували соціологію, які говорять, що відбувається зниження підтримки до президента і, відповідно, там до Разумкова і до Гончарука. Але, перший фактор, що ця підтримка залишається дуже високою надалі. Другий фактор, що це, достатньо стандартна ситуація, коли до влади висока рівень очікувань і довіра їй в момент виборів, а потім вона починає падати вниз. У нас це стандартно. Але у Зеленського, ми говорили ще під час виборів, електорат – це певна хмара, яка об'єднує людей часто з діаметрально протилежними інтересами, які за нього голосували. І зараз вони намагаються на гребні високого рейтингу приймати якісь там непопулярні рішення. Але ці непопулярні рішення, вони розбивають так само рейтинг, за допомогою якого вони хочуть ці рішення і приймати. Тобто тут виходить таке замкнуте коло, і це так само впливає на підтримку його депутатами. У нас уже на связи есть Милена Амиди. Доброе утро, Милена. Доброе утро, Милена. Ты слышишь Доброго нас? ранку. Что обсуждают депутаты? Что у них в планах? Какие настроения? Говорят ли, обсуждают ли они вчерашние акции на Майдане, например? Романе, зараз про все розкажу по порядку. Отже, засідання Погоджувальної ради триває вже близько 50 хвилин. І розпочалося воно, звісно ж, з привітань до Дня захисника України. Руслан Стефанчук, перший заступник голови Верховної Ради, анонсував, що протягом 2 тижнів Офіс президента працюватиме з Офісом реформ при парламенті, щоб напрацювати концепцію змін до регламенту Верховної Ради України. А також сьогодні нас чекає продовження прийняття присяги новими членами ЦВК. Триватиме також цього тижня і боротьба з корупцією у вигляді законопроєктів, а також буде створена спеціальна комісія щодо відновлення територіальної цілісності України. Бойко з опозиційної платформи «За життя» закликав керівника Генштабу прийти та пояснити, що ж значить процес розведення військ і яка концепція цих дій. Його навіть підтримала Ірина Геращенко з «Європейської солідарності». Також закликала міністра оборони прийти та відповісти на питання, які зараз хвилюють усіх українців. І нагадала, що вчора буквально по всій країні пройшли мітинги проти капітуляції. А також сказала про те, що 27 тисяч жінок вже підписали контракти, аби служити у Збройних силах України. Європейська солідарність ініціювала створення спеціальної комісії з реінтеграції, яка розгляне законопроекти про особливості місцевого самоврядування, а не про особливий статус деяких територій України. Батьківщина наполягає на тому, аби нарешті провели референдум і спитали в українців, як вони ставляться до реформ ринку землі, які приймає вже новий уряд, а також щодо того, чи підтримують вони формулу Штайнмайєра. Вже ранкове засідання розпочнеться о 12:30, а вечірнє о 16 годині. Я за всім пильно слідкуватиму і про все вже далі вам розкажу. Спасибо, Милена. Это была Милена Амиди с Погоджувальной рады нашего парламента. Депутаты хотят узнать все-таки подробности, разведения войск в Золотом, зовут министра обороны. А люди выходят на улицы. Да? Вы вчера наблюдали за этим вечером народным, который был на Майдане, этими массовыми шествиями, массовыми, скажем так, протестами, требованиями нет капитуляции. Как вы оцениваете этот народный протест? Достаточно ли он масштабен для создания очередного Майдана? Вот так вот, да? Перше, не кількість людей створює Майдани. Ми можемо згадати, що і не тільки не підписання Януковичем угоди про асоціацію Гостинного Майдану, до цього Врадіївка була. Тобто це достатньо серйозні соціальні конфлікти всередині суспільства, і Майдан, в принципі, це пасіонарна меншість робить.
Але в цьому, в контексті вчорашніх процесів, я скажу, що людей вийшло багато. Це добре, з огляду на те, що немає значення, з якого приводу вони вийшли. Та має значення інше. Має значення, що будь-які рішення влади, особливо по концептуально важливим питанням, воно має враховувати думку суспільства. І суспільство, яке вийшло, показало, що ось, дивіться, нас багато, у нас може бути інша думка. По деталям, я ж кажу, що тут важко щось обговорювати, тому що формулу Штайнмайєра саму по собі дуже важко обговорювати. Другий пункт пов'язаний з тим, люди, які виходили на Майдан, вони абсолютно, мені здається, різні. Деякі не сприймають Зеленського в принципі. І це будь-який привід вийти проти нього на Майдан, вони використовують. Деякі не розуміють, вони, можливо, готові сприйняти його політику, але її не розуміють. Ну, а дехто виступає проти такого роду політики, це нормально. У нас остается очень мало времени, если можно коротко, быть, не быть Майданом. Я не буду прогнозувати, я не знаю. Спасибо. Богдан Бондаренко, политический эксперт, юрист, был гостем нашей студии. Информационное утро на ТР подходит к концу. Следующие прямые эфиры стартуют с 15. Ну и традиционно по вторникам Прайм с Татьяной Даниленко в 21. Мы с вами встретимся в этой студии завтра. Сейчас новости с Гульсум Халиловой на крымско-татарском. Спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на наш YouTube и следите за нашими эфирами. До свидания. Как началось второе правление Менглигерая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Менглигерай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 октября, в 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Менглигерай, хан-реформатор, часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Kırım'da nam kazangan artist, Sanat için can küldüreydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlana. Bax saray bizimdir da çevreci yüzümüdür. Ah seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bax saray bizimdir da çevreci yüzümüdür. Ah sana sevdirin iki kara gözünüdür. Инсаниетлик, мераметлик ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кете ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еш бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеге азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшыта да ярдым етейік, айшыта да ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ау ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Наляет черепаха насыл. Бабаха. Малина насыл. Ахудут. Унамасы, арадығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, olur bizce, em gelecek kısmettim.
январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР. Қырым дегенімде жүрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melgemisi, ey ana vatan. Adını ayttım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Жовтня, 2063-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман» і я, Оксана Дворецька. Вітаю вас. 2 роки у неволі. У жовтні 2017-го окупанти у Криму запроторили за ґрати фігурантів так званої справи про тероризм із 2-ї Бахчисарайської групи. Їх, як і інших ув'язнених кримських мусульман, звинуватили в участі у забороненій Кремлем організації Хізбут-Тахрір. До 2-ї річниці незаконного утримання об'єднання «Кримська солідарність» та «Кримський дім» провели зустріч родичів бранців, правозахисників та активістів. Подробиці далі в сюжеті. Сьогодні за ґратами кремлівських в'язниць 63 кримських мусульманина, яким закидають участь у Хізбут-Тахрір.
Один з них – Марлен Асанов, якого запроторили за грати 2017-го. Його дружина Айше розповідає про жахіття репресій, облави силовиків та арешт чоловіка. 1,5 роки подружжю не давали дозволу на зустріч у СІЗО. Потім їй вдалося побачитись лише тричі. Нині Марлена Асанова разом з іншими ув'язненими взагалі вивезли до Росії. На протяжении 5 лет жители живут в страхе, потому что под репрессивную машину попали многодетные жены, старики преклонного возраста, которые не понаслышке слышали о том, что такое депортация. И люди без вести пропадають. Один за одним розповідають про своїх дітей та чоловіків. Батько Сервера Мустафаєва, дружина Ернеса Аметова, матері інших політв'язнів. Через їх історії, мрії, інтереси, вподобання прагнуть донести всім. Їх рідні не терористи, а звичайні люди, які хочуть вільно жити на рідній землі. А переслідують їх через активну позицію та незгоду з окупацією Криму. Ми хочемо показати, що всі ці люди, які зараз є заарештованими, вони є в першу чергу активістами Кримської солідарності, вони є кримськими татарами, вони є громадянами України, які були не згодні з подіями 2014 року і, відповідно, зараз продовжують опиратися цій силовій системі. Це так звана боротьба з тероризмом, по якій, власне, засуджують людей. Вона не має нічого спільного з тероризмом, тому що ці люди не є терористами. Відвернути увагу світу від окупації півострова та навішти на кримських татар ярлики терористів. Саме цього домагається російська влада, вважають правозахисники. Щоб цього не сталося, історії кожного ув'язненого у Криму мають щодня лунати публічно, впевнені у кримській солідарності. Вони, прежде всего, граждане України, що вони кримські татари, які оказались вот в этой сложной ситуации. И именно поэтому вот эти вот 63 имени, ну не обязательно знать поименно, да, но нужно всегда помнить и знать, где они находятся і за що їх преслідують. Сьогодні у родини законно звинувачуваних у тероризмі з'явилась надія на звільнення. Після обміну політичними бранцями 7 вересня вони сподіваються, що в другу групу обміну включать і їх близьких. Ми приїхали сюди в надежді, що мой муж і інші політзаключені войдуть в цей список і наші сім'ї скоро воссоединяться. І чим більше буде така підтримка людська, і всеукраїнська, і світова, тим більш надії на те, що не тільки люди будуть звільнені, а те, що будуть знесені причини, чому людей взагалі незаконно арештовують і чому їх кидають за грати. Родини кримських мусульман вже спілкувались у столиці із представником президента в Криму Антоном Кориневичем. Також заплановані зустрічі ще у кількох посольствах, у омбудсмена України та міністра окупованих територій. І всюди вони говоритимуть про звільнення своїх синів, чоловіків, батьків. Вікторія Бойко, Павло Олійник, Заман, АТР. Законопроект, який врегулює питання щодо статусу політв'язнів, за кілька тижнів можуть розглянути у парламенті. За словами координаторки проекту «Кримсос» Таміли Ташевої, нині проект закону знаходиться на доопрацюванні у профільному міністерстві. Після цього його передадуть президентові, аби гарант зареєстрував його у Верховній Раді як невідкладний. Ухвалення законопроекту передбачає можливість для осіб, які переслідуються за політичними мотивами, отримувати компенсацію для юридичної підтримки, соціальне і медичне забезпечення. Він регулює статуси, відповідно, щоб у родини і в цього бранця було соціальне забезпечення, медичне забезпечення, щоб він міг мати можливість отримувати компенсації для юридичного захисту. Нагадаю, що коли 7 вересня були звільнені наші хлопці, відповідно були проблеми з тим, щоб яким чином їм допомагати, і власне такий би проект закон, власне, він би допоміг би в цьому.
87 капканів у середмісті Києва на Софійській площі столиці зробили тимчасову інсталяцію на підтримку бранців Кремля. Кожен капкан – символ російської пастки і має напис «Зроблено в Кремлі». Так активісти привертають увагу до майже сотні українських політичних в'язнів, переважно кримських татар, які нині перебувають за ґратами російських тюрем. Київ став 11-тим містом цієї акції. До цього її проводили у Маріуполі, Львові, Харкові, Чернівцях та інших містах. Цього разу до акції долучилися і родичі кримських татар, незаконно загратованих на півострові. Мой сын был неравнодушен к беде своего народа и посещал обыски. Он снимал прямые эфиры. У нас в Крыму за вот эту активную позицию идут репрессии. Репрессии за инакомыслие, репрессии за непрогибаемую волю, репрессии за свою гражданскую позицию. Естественно, мы слышали, что подали списки всех на всех. И надеемся, что наши дети скоро выйдут на волю. Нельзя идти на какие-то политические уступки Путину вместо для освобождения наших пленных, потому что он в любой момент наберет еще 100 пленных в Крыму, как бы там у него в заложниках целый народ, крымские татары, и он в любой момент может набрать сколько угодно, 200-300 человек. Поэтому нужно хорошо понимать, бороться за наших ребят. Путину доверять нельзя. С Путиным договариваться нельзя. Вы должны это понять. Путина надо переиграть, Путина надо дожать, Путина надо победить в конце концов. И только тогда решится вопрос в целом. Вернутся территории Украины, восстановится ее территориальная целостность, восстановятся границы, вернутся все политзаключенные. Питання безпеки передусім. Цього тижня Верховна Рада заслухає міністрів оборони Андрія Загороднюка і закордонних справ Вадима Пристайка. За словами спікера парламенту Дмитра Разумкова, цієї п'ятниці годину запитань до уряду присвятять питанню щодо ситуації на Донбасі. Крім того, більшість фракцій парламенту погодились, що буде створено тимчасову спеціальну комісію щодо відновлення територіальної цілісності України. Вона має напрацювати спільну політику щодо вирішення питань безпеки і конфлікту на Донбасі. А ось саме ранкове засідання депутати почали із вшанування пам'яті військових, полеглих за незалежність України. Чим ми можемо відповісти на гібридну загрозу? Тільки тотальним гібридним опором. Дозвольте запропонувати нам, як народним депутатам і представникам наших виборців, почати наше сьогодні ранкове засідання з того, що хвилиною мовчання ми згадаємо всіх тих, хто вже ніколи не повернеться з бойових виходів, хто загинув і віддав своє життя під час виконання військових обов'язків і, на жаль, ніколи вже не віддасть навіть свій голос за одного з нас або за наших наступників. Будь ласка. Країна, яка веде війну, повинна цю війну виграти на власних умовах і таким чином принести мир на свою землю. Все інше буде втратою суверенітету. Дякую. Іскандери та урагани у дії. Окупанти влаштували чергові військові навчання «Грім-2019» в анексованому Криму. Цього разу запускають ракетні комплекси та реактивні системи залпового вогню. Голова Меджлісу Рефат Чубаров назвав ці навчання не просто брязканням зброєю і демонстрацією сили, а прямим шантажем Заходу. Після анексії у 2014-му такі навчання Росія проводить регулярно, як в акваторії Чорного моря, так і на самому півострові. У Генштабі України такі дії росіян називають незаконними. Про інші події на окупованому півострові дивіться далі в огляді. Кількість жертв керченського стрільця зросла. У лікарні померла одна з поранених викладачок. Увесь рік жінка лікувалася, перенесла не одну операцію. Їй було 60 років. Тож тепер кількість тих, хто загинув під час стрільби, зросла до 22 осіб. Трагедія сталася 17 жовтня минулого року. Студент 4-го курсу Керченського політехнічного коледжу Владислав Росляков відкрив вогонь на території навчального закладу і підірвав саморобну вибухівку, після чого вкоротив собі віку.
тонни землі сповзли у море. В окупованому Криму на мисі Хамелеон стався великий зсув ґрунту. У море відійшло близько 50 метрів прибережної полоси. Ніхто не постраждав. Очевидці розповідають, до обвалу на мисі можна було побачити великі тріщини. Гірська порода тут періодично руйнується від морської води та дощів. Останній зсув стався 2016-го, тож туристів попереджають бути обережними. Окупанти перетворюють курортну Ялту на смітник. У мережу місцеві жителі виклали світлини, які зробили на автовокзалі після проведення ярмарку. Повсюди гори сміття. Комунальники його просто не прибирають. Цікаво, що наприкінці жовтня тут заплановано провести ще один ярмарок. Наталя Барська, Заман, АТР. Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 17-й. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. І підписуйтесь, щоб зменшити шанси Роскомнагляду блокувати нас у Ютубі. До зустрічі. Как началось второе правление Менглигерая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Менглигерай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 октября, 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Менглигерай. Хан-реформатор. Часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Kırım'da nam kazangan artist, Sanat için can kuydeleydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlana. Bax saray bizimdir da çevreci yüzümdür. Ah seni sevdirin iki de kara gözündür. Bax saray bizimdir da çevreci yüzümdür. Ah sana sevdirin iki kara gözündür. Инсаниетлик, мираметлик ве ачык юрек бүгүнкү жашайышыбызда эң керекли, ләкин кет-кети эң раз келген табият чизгисидир. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар эч бир шейге бакмадан дайыма жардымга келмеге азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың уларны, сон волонтерлар айталар ма, айшетада ярдым етейік, айшетада ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ау ашларны болса, пара болса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Милиайт, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, аратығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Біздің бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, о қадар яқшы. Да, не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яша жестір милеттім, бірлік олса, olur bizce, em gelecek kısmettim.
В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР. Энфес. Кырым татар кавесы. Dağlarda, taşlarda kezdim vatanım. Еліңде çok şeyini sezdim vatanım. Kalbimden geçirdim, suzdım vatanım. Alda kaç antlardan bezdim vatanım. Kalplerden yasalgan basamaklardan. Dini yok, teni yok kol ayaklardan. Tarakını kuturtup taramaklardan. Omurni kuletip kayramaklardan. Bu dünya sersem bir dünya ekendi. Savaplar savaplı günah ekendi. Kalk, suğa aytılgan rüya ekendi. Neyleyim aytılıp rüya bitkendi. Ölüne, tırıne nene yanayım. Öpkene, derdine nene yanayım. Namert bir ferdine nene yanayım. Kendime, kendine söyle vatanım.
Ефір триває. Інформаційною естафетою приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години про все, що стосується окупованого Криму, Донбасу та материкової України. Тож робіть етер гучніше, бо нам є про що розповісти. Верховна Рада виходить із турборежиму і знов ділитиме гроші. Спікер розповів, коли ухвалять держбюджет. До парламенту викликали міністра оборони та очільника МЗС. Депутати питатимуть, на які поступки піде Україна для завершення війни. Рейтинг президента, голови ради та очільника уряду падає. Оприлюднено свіжу соціологію. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами до 18-ї години задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю нашого гостя Костянтин Матвієнко, політичний оглядач. Вітаю вас. І зараз з нами на прямому зв'язку з Верховної Ради України Мілена Амедій, наша кореспондентка. Вона від самого ранку спостерігає за роботою нашого парламенту. Мілено, вітаю. Які у тебе новини? Салям алейкум, Катерина. Новин дуже багато і про все я розповім тобі по порядку. Добре? Давай. Отже, ранкове засідання Верховної Ради сьогодні розпочалося в обід о 12:30. Це якраз тому, що Погоджувальна рада була перед цим. І зареєструвалося 365 народних депутатів з 424, тобто 59 з них не були на місцях. І сьогодні, звісно ж, першочергова тема – це минулий вчора День захисника України. Дмитро Разумков привітав усіх, хто це свято вчора відзначав, а довгі оплески зірвали народні депутати після цих слів. Друга тема, про яку Разумков сьогодні розповів, це привітав збірну України з тим, що вчора вони, нагадаю, обіграли збірну Португалії з рахунком 2-1. Після цього вийшов народний депутат від Європейської солідарності, екс-командувач десантно-штурмовими військами генерал-лейтенант Михайло Забродський. Він запросив до парламентської трибуни тих парламентарів, які є ветеранами війни та представниками силових відомств, і народні обранці привітали їх зі словами «Слава Україні». Після цього пам'ять загиблих у війні вшанували хвилиною мовчання. В цей момент піднялися і народні депутати, і журналісти. А після вступних слів вже нові члени Центральної виборчої комісії, які не були на минулому засіданні, склали свої присяги. Святослав Вакарчук, лідер партії «Голос», закликав прийти до Верховної Ради керівника Генштабу та міністра оборони, аби вони нарешті заявили, які будуть їхні подальші дії щодо розведення військ. Після цього Рада тільки приступила до роботи і з того часу не прийняла ще жодного законопроекту. Причина у тому, що занадто багато правок було у суддівській реформі. Настільки, що протягом цілої години їх або затверджували, або відхиляли. І багато претензій було в опозиції щодо, зокрема, роботи комітетів. Тому що коли комітет ці правки не схвалював, вони пояснювали причини. У «Опозиційній платформі «За життя» це взагалі назвали узурпацією суддєвої влади. Закінчення засідання відбулося о 14-й годині. Законопроект про суддівську реформу та зменшення кількості суддів у Верховному суді вдвічі до сотні так і не прийняли. Тож вечірнє засідання, скоріше за все, розпочнеться саме з цього вже о 16-й годині. Зміни також чекають на податковий кодекс та регламент Верховної Ради. Я залишаюся тут і пильную за всім цим. Дякую, Мілена. Чекатиму на нові новини від тебе, з-під куполу Верховної Ради. Мілена Амедій, наша кореспондентка, була наживо з Верховної Ради України. А тим не менш, Верховна Рада України припиняє роботу в турборежимі. І чи вплине це на ефективність народних депутатів, розповів сьогодні голова парламенту Дмитро Разумков. Загалом, я сподіваюся, що на цьому тижні ми вже, в тому числі прислухаючись до прем'єр-міністра, завершимо турборежим, перейдемо до більш планової роботи. Ми забезпечуємо ту законодавчу базу, яка була необхідна для інших вертикалів влади для впровадження реформ. І ми будемо працювати трошки в іншому режимі. Це не означає, що ми будемо працювати повільніше.
чи це якось вплине на якість нашої роботи, але все ж таки ми будемо відходити від турборежиму. Пане Костянтино, давайте зараз поговоримо про майбутнє нашої Верховної Ради без турборежиму. Цей відхід від нього, що це означатиме на практиці? Ну, я не сподіваюся, що ми будемо мати більш високу якість законодавчого процесу. Річ у тому, що цей склад парламенту є настільки, можна сказати, дивним, що ми маємо і відповідні закони. Дуже багато, тут згадувалося про велику кількість правок в законопроект. Я, чесно кажучи, майже не зустрічаю висновків Головного науково-експертного управління, а це наукова установа Верховної Ради, яка проводить експертизу всіх законодавчих ініціатив. Переважно все-таки ці висновки є негативними. Тобто дипломатично вони там рекомендують прийняти в першому читанні за умови, і ці умови займають кілька сторінок. От я зараз ретельно спостерігаю за роботою над законом про столицю України, місто Київ, і просто шокований законодавчим невіглаством авторів цього законопроекту. Тому думаю, що на якості законів це точно не позначиться. Ну, а взагалі, якщо говорити про це закінчення турборежиму, про що це може говорити? Чому зараз вирішили відійти від Катерина, якщо чесно, ні про що. Чому? От у них був нібито турборежим. Тепер Разумков нам щойно сказав, що вони не будуть працювати повільніше. Якщо вони будуть працювати повільніше, отже, ретельність роботи над законами страждатиме, відповідно, ми будемо мати таку саму суперечливу законодавчу базу, яку нам залишили попередники цієї Верховної Ради. Ну, якщо говорити про оцей турборежим, який ми спостерігали від початку каденції цієї Верховної Ради, так, демонстрували активну роботу народні депутати. Було ухвалено низку законопроєктів, але чи були вони якісні? Я відповів на це питання. В переважній своїй більшості неякісні. Для мене ще дуже таке дражливе питання – це якість програми діяльності уряду, яку в минулої п'ятниці затвердив парламент. Так от мушу сказати, що і ця якість теж у мене викликає безліч питань, а це вже продукт урядовий. Тепер якість державного бюджету. Тут бюджет внесено, і наскільки я розумію, цей бюджет абсолютно розходиться. Це ми трошечки пізніше поговоримо докладніше. Він розходиться з передвиборчими обіцянками як президента, так і партії «Слуга народу». А до наступної теми співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко закликала владу дослухатися до голосу протестуючих на акції «Ні капітуляції». Це вона озвучила на засіданні Погоджувальної ради. Прошу пряму мову. Цей день в багатьох містах України пройшли мирні акції протесту і народилася навіть така нова патріотична кричалка «Слава нації, ні капітуляції», яка показала червоні лінії не тільки для всіх інституцій влади в Україні, а й для наших закордонних партнерів щодо того, що Україна залишається відданою політико-дипломатичному шляху врегулювання війни на Донбасі, російської агресії на Донбасі, Мінським угодам, але це не має нічого спільного з капітуляцією. І Україна надто дорого платить за нашу незалежність, за відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Тому на першому плані завжди для України буде стояти питання безпеки. Також на Погоджувальній раді виступив голова фракції «Голос» Сергій Рахманін. І він заявив, що протести по всій країні вказують владі на її легковажність у питанні деокупації. І останні соціологічні опитування і акції, які пройшли в різних містах України, я думаю, що вони, в принципі, дещо охолодили легковажність тих, хто думав, що розв'язання такої складної, чутливої, важливої теми, як деокупація і реінтеграція тимчасово окупованих територій – це дуже проста і легка тема. Це дуже складна, дуже важлива, і мені би дуже хотілося, і всі колеги це, власне, підтримують, щоб парламент грав не останню роль у цьому процесі. Отже, виходячи з цих заяв, що ми можемо спостерігати у Верховній Раді цього тижня? Заява пані Ірини Геращенко трошки дивна. Чому? Тому що вона була активним учасником Мінського процесу, і її політичний лідер Петро Порошенко є фактично співавтором цих Мінських угод. Будемо говорити відверто, Зеленський просто намагається ці угоди якимось чином довести до виконання. Що стосується парламенту на наступному тижні, ми почули пана Сергія
Рахманіна. Він сказав, що парламент має брати більш активну участь в цих питаннях. Передусім йдеться про те, що ми не повинні здавати більше ні кроку своєї території. На жаль, це розведення цьому загрожує. Але а як парламент на це може вплинути? Парламент може вплинути на все, тому що це, серед іншої, контрольний орган. Парламентарі, принаймні, повинні знати про ці обставини. Хоча от пан Богдан Яременко, який теж зараз є активним учасником цих переговорних процесів, наполягає на закритості цього ходу цих переговорів, але суспільство, ви бачите, дуже схвильоване. Суспільство боїться, що ми залишимо свої території разом з людьми, і ці люди будуть піддаватися просто кримінальним ризикам аж до вбивств, які чинять окупанти на тимчасово окупованих територіях. Мінський процес абсолютно виключає питання Криму, а ми не можемо далі миритися з тим, що фактично Україна мовчки, тишком-нишком припиняє постановку питання про деокупацію півострова. Зокрема, там ще народні депутати у п'ятницю оцю вже заслухають, сподіваються заслухати голову Міноборони та МЗС. Що вони можуть сказати? Дуже багато що вони можуть сказати, тому що це два ключові міністри в юрисдикції президента. Ви знаєте, що президент подає ці дві кандидатури на затвердження Верховної Ради. Це питання передусім мінських переговорів. Пан Пристайко неодноразово нам говорив про те, що альтернативи Мінську немає. Він підтримав позицію Кучми, який підписав цю так звану формулу Штайнмаєра. Тепер вони мають публічно з парламентської трибуни парламентаріям і громадянам пояснити, що буде далі. Моя приватна думка з цього приводу, що мінський процес себе вичерпав. Виконати мінські угоди є неможливим. Здійснити розведення військ так само неможливо. Думаю, це розуміють і в Генеральному штабі, це розуміють і в адміністрації президента. Я свідомо не вживаю неконституційний термін «Офіс президента». В Конституції написано «Адміністрація президента». Вибачте, я змушена вас перебити, бо зараз із нами на прямому зв'язку є Василь Мокан, народний депутат від фракції «Слуга народу». Пане Василю, вітаю, як нас чути? Доброго дня, чути добре вас. Пане Василі, от у п'ятницю очікується у Верховній Раді голова Міністерства оборони та очільник Міністерства закордонних справ. Що ви сподіваєтеся від них почути? Які ваші сподівання на цю зустріч? Ну, насправді, їхній прихід в рамках години запитань до уряду – це була реакція і фактично добро на те, що фракції вимагали їхнього приходу для того, щоб пояснити все-таки нюанси по переговорному процесі, по підготовці до зустрічі в нормандському форматі, по розведенню військ. І фактично ці два міністри є ключовими у цих питаннях. Відповідно, будуть готові відповісти на усі запитання з боку народних депутатів. З приводу того, що можна почути, я думаю, що питання будуть стосуватися і формули, так званої формули Штайнмаєра, і доцільності, недоцільності розведення військ, які сценарії і гарантії того, що люди будуть у безпеці, наскільки ми можемо гарантувати дзеркальність такого відведення, в чому його нагальність і таке інше. Я сподіваюся, ви маєте питання до представників уряду, очільників цих міністерств? Ну, насправді, нам, як представникам коаліції, даному питання трошки легше, оскільки в нас відбуваються регулярні зустрічі і з представниками Кабінету міністрів України, і, відповідно, ми маємо змогу задавати такі запитання, але для того, щоб ця комунікація не закінчувалася виключно на фракції «Слуги народу», але щоб вона була значно ширшою і корисною для суспільства, я думаю, що дуже правильна позиція, що ці два міністри прийдуть в парламент все пояснити, виступити публічно. А стосовно питань, то безумовно, що і з боку нашої фракції будуть звучати запитання, уточнюючи в першу чергу для того, щоб суспільство отримало більш чітке уявлення, що відбувається, і щоб зменшити відсоток маніпуляцій і домислів, які останнім часом ширяться і в соцмережах, і серед населення. Так, пане Василю, у нас є гість у нашій студії Костянтин Матвієнко, політичний оглядач, і він має до вас запитання. Пане Костянтин. Вітаю, пане Василю. У мене до вас питання як до народного депутата і військовозобов'язаного громадянина. Скажіть, будь ласка, ви особисто вважаєте, що зараз на часі здійснення розведення військ?
Я особисто вважаю, що якщо це є дзеркальні кроки, які дадуть можливість забезпечити сталий режим тиші і припинення обстрілів, то я вважаю, що такий сценарій варто розглядати, але також у мене є низка застережень, тобто я також хочу почути від, в першу чергу, міністра оборони чіткі відповіді, які сценарії розробляються на випадок порушення з боку окупантів цих домовленостей. Що ми будемо робити у випадку, якщо, наприклад, протягом 7 днів не буде все-таки забезпечений режим тиші. Тобто питань тут залишається дуже багато, а також я би дуже хотів, щоб міністр детально поінформував, чому саме ці 2 населені пункти і яким чином там можна забезпечувати безпеку наших громадян, і яка все-таки буде там спостережна місія, у складі кого, окрім ОБСЄ, я так розумію, що там ще допускається присутність і представників правоохоронних структур з боку України, тобто отримати саме на ці відповіді. Пане Василю, а давайте от резюмуємо, то ви особисто за чи проти розведення військ? Коротко, будь ласка. Алло, так, ви чуєте мене? Ви за чи проти розведення військ? Коротко, будь ласка, так чи ні? Якщо це буде дзеркальне розведення, то я буду підтримувати таке. Дякую. Василь Мокань, народний депутат від фракції «Слуга народу» був з нами наживо. А ми переходимо до наступної теми. Вже трошки ми про це спілкувалися. Тепер докладніше. В столиці вкотре відбулися акції протесту. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, як ставляться українці до таких акцій. Акції протесту 1 та 2 жовтня проти плану президента по завершенню конфлікту на сході країни, згідно опитуванню КМІС, підтримують 26%, не підтримують 41% опитуваних, мало розуміються у вимогах мітингарів 22%, 10% опитуваних взагалі нічого не чули про протести. Так, це було опитування, власне, про акції, які пройшли 1 та 2 жовтня. От такі цифри. Вони зараз, виходячи з них, можна говорити, що зараз є протестні настрої в країні? 26% це дуже, тобто це підтримують акції протесту. Це дуже велика цифра, тому що це пасіонарні люди часто з бойовим досвідом, люди, які вміють поводитися зі зброєю. Отже, я думаю, що те, що ні президент, ні голова парламенту, ні прем'єр-міністр вчора не вийшли до протестувальників, у них вчора був шанс виступити з промовою на цьому мітингу, їх би слухали. І їм би дали можливість сказати. На жаль, вони всі побоялися це зробити. Для мене це неприємний симптом, тому що не треба боятися. От коли прем'єром була Тимошенко і коли піднімались такі акції, вона йшла до людей і вона пояснювала кроки уряду, вона шукала діалогу, вона спілкувалася. Я сподіваюся, що і прем'єр, і президент знайдуть можливість все-таки комунікувати з тими, хто протестує. Так само не прийшли вони і до меморіалу біля Міністерства оборони на вшанування пам'яті загиблих у цій російсько-українській війні. Обидва симптоми для мене є дуже неприємними. І от пан Василь Мокань, відповідаючи на моє питання, сказав, що він за дзеркальне розведення, але ж ми чудово розуміємо, чому протестують люди, що дзеркального розведення не буде. Режим тиші не дотримується. Тобто, фактично, я ще раз наголошую на тому, що мінські угоди в тому форматі, в якому Україна ще намагається їх виконувати, просто неможливо виконати. І, відповідно, я думаю, що виконаними вони і не будуть. Ну, от взагалі, якщо говорити так про вимоги, 22%, зокрема, зазначили щодо акцій 1 та 2 жовтня, що мало знають вимоги. От про які вимоги зараз можна казати? Чого люди дійсно хочуть, виходячи на ці акції? Хочуть, тобто ті, хто мітингує? Так. Ну, передусім, вони хочуть бути переконаними, що вони і їхні сім'ї залишаються в безпеці, що повзуча окупація не буде розростатися, що у України є стратегія повернення тимчасово окупованих територій, включно з Севастополем і Кримом. От це щонайменше люди прагнуть знати і бути в цьому впевненими. А влада, чому ми зараз бачимо, що рейтинги влади почали підупадати, а влада не дає відповіді на ці питання. Разом з приватизацією землі, з продажем землі, разом з фактичним наїздом на фізичних осіб-підприємців, разом з тим, що влада нічого не робить для зменшення тарифів і йдеться вже знову про збільшення комунальних тарифів. Все це разом заганяє владу в ситуацію, коли її такий от стрімкий, я б сказав би, надутий рейтинг буде досить таки швидко здиматися. Ну, а от, якщо я правильно зрозуміла, то тут проблема в чому? Недостатньо влада
комунікує і артикулює свої дії, так? Тому люди виходять. Влада недостатньо діє, тому їй немає чого артикулювати. Я ж казав, в тих напрямках, про які щойно йшлося, ну, наприклад, ті самі комунальні тарифи. Тобто влада просто не знає, з якого боку за це взятися. Треба чесно сказати глядачам, ми обрали з вами справді малокомпетентну владу. Вона буде вчитися по ходу. Добре, нехай вчиться, іншої влади в нас все одно немає. Давайте зараз подивимося графіку, який наразі є рейтинг довіри до нашої нової влади. Це КМІС? Так. Дослідження Київського міжнародного інституту соціології позитивне ставлення до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова скоротилось на 6% з 33 до 27. До прем'єр-міністра Олексія Гончарука позитивно ставитися стало на 7% менше. Його показники впали з 17 до 10%. Рейтинг позитивного ставлення до президента Зеленського також скоротився з 73 до 66%. Таким чином, 7% респондентів перестали позитивно ставитись до очільника держави. Ну от ми бачимо так, що 7-10%. Так в середньому це за місяць продемонстрували рейтинги. Таке падіння. Чому? Я вже сказав, що влада, по-перше, мало робить. По-друге, сподівання на неї були, об'єктивно сказати, завищеними. І тепер, коли вони не справджуються, то люди поступово повертаються в реальну систему координат. Рейтинги влади будуть підупадати, тому що ми не бачимо знов-таки ні, як вони зможуть виконати той бюджет, який запланували. Ми знаємо, що сильно недовиконується бюджет поточного 2019 року. Знаємо, що в територіальних громад намагаються забирати ті гроші, які їм належать. А от чи будуть спроби втримати цей рейтинг з боку влади? І як це можна зробити? Спроби будуть, тому що є така от риса у нашого президента, йому подобається подобатися. Тобто він прагне подобатися, це очевидно. Так? Ну, як, мабуть, всякий актор прагне оплесків. Тому спроби будуть, але ці спроби неможливо реалізувати, не почистивши значно, не почистивши команду. А команду поки що, крім Данилюка, який очолював, був секретарем Ради національної безпеки і оборони, більше ми поки що не бачимо намагання переформатування команди. Здавалося б, мало часу, але ж уже, пройшло мало часу, але ж уже довіра пішла вниз, тобто і ніяких результатів фактично пред'явити суспільству ні в плані цін, ні в плані зарплат, ні в плані соціальних виплат влада пред'явити не може, тому спроби будуть, але спроби будуть точно не в тому напрямку, в якому потрібно. От зараз давайте подивимося, скільки українців схвалюють дії президента, парламенту та Кабінету міністрів. Згідно опитуванню КМІС, діяльність Верховної Ради схвалюють 53% опитуваних, не схвалюють 30%. Кабінет міністрів, на думку 51% опитуваних, проводить правильну діяльність, а 27% дії уряду не підтримують. 51% респондентів позитивно схвалює дії президента Зеленського, 27% опитуваних його дії не підтримують. Так чи інакше, але більшість все одно підтримує. Поки зберігається. Зустрінемося через місяць і побачимо, яка буде динаміка. Я прогнозую, що рейтинги будуть, уже цей поріг половини буде пройдено. У «Слузі народу» вже прокоментували таке падіння рейтингу влади, і давайте послухаємо, як. Для того, щоб бути більш коректним, треба буде дивитися ретроспективі, тому що ці рейтинги показують одне, інші рейтинги показують трошки інші показники. Багато залежить від методу обрахунку, але з іншого боку завжди реформи, вони впливають на рейтинг не позитивно. Ми ж це знали і про це говорили, і коли я була експертом, ми розуміємо, що є циклічність, і ми розуміємо, що рейтинг 70 і більше відсотків довго триматись не може, а у випадку з українськими реаліями і поготів ми чудово розуміємо, що рейтинг, який в межах 70%, я не бачу в цьому жодної проблеми. Ми побачимо зараз, як будуть виконуватись програми уряду, ми побачимо, як ми будемо готові до зими, бо зрештою не за все відповідає Зеленський і не за все відповідає тільки президент. Але так склалося в наших реаліях, що все, що погане, звичайно, відповідальний Зеленський. Знову ж таки, якщо говорити про
реакцію у цю? Про що вона може говорити? Це така спроба зберегти оптимізм і обличчя? Чи це дійсно поки що зарано для монобільшості, для влади хвилюватися? Дивіться, обидвоє коментаторів цілковито правильно сказали. Справді, треба подивитися в ретроспективі, за місяць подивимося. З чим я не погоджуюся в цих коментарях? В тим, що не за все відповідає Зеленський. Зеленський сам одноосібно обрав прем'єр-міністром Гончарука. Зеленський, маючи таку більшість у Верховній Раді, яка справді йому поки що підконтрольна, це для нас очевидно, хоча вже є певні симптоми, там ми вже бачили там позиції Думанянського, Бужанського, але в принципі наразі фракція підконтрольна, закони приймаються, закони голосуються, часто ці закони або урядова ініціатива, або президентські законопроекти. Отже, Зеленський, на превеликий жаль, і я йому цьому жодним чином не заздрю, так склалося, що з одного боку він на себе взяв, а з іншого боку український народ на нього поклав відповідальність за все, тому що в нього вся повнота влади і в Кабінеті міністрів, і в парламенті, і в адміністрації президента. Боюся, що і в судах, і в спецслужбах, і в прокуратурі. Так що Зеленський, на жаль, відповідає за все. Ну, тим не менш, рейтинги потрошку втратили вже такі надвеликі цифри. Хто відсіявся? Що можна говорити про тих людей, які вже за вересень-жовтень не підтримують Зеленського? Завжди відсіваються першими крайні фланги політичного спектру. Отже, радикальні націоналісти, радикальні патріоти, ми це бачили на мітингах. Навіть неприємна кричалка з'явилася одна, не хочуть, щоб вона далі існувала. З іншого боку, люди, які сподівалися на швидкий соціальний ефект, це зазвичай люди недостатнього рівня заможності, так я м'яко буду висловлюватися. Поки що ось ці. Тримається молодь. Молодь поки що тримається. Молодь, як виявляється, терплячіша і розуміє сучасні реалії краще, тому молодь знає, що так швидко результату бути не могло. Але якщо ця стагнація триватиме в законодавчому процесі і в бюджетному процесі, то, на жаль, рейтинги далі будуть падати. Ну, а чим, так скажемо, дорікають? Ну, тут треба подивитися, чиї рейтинги зросли. Передусім, значно зріс рейтинг Юлії Тимошенко. З чим виступає Юлія Тимошенко? Вона проти продажу землі, вона за справедливі тарифи, вона за те, щоб не чіпали фізичних осіб-підприємців. Ну, і там я не буду всі перелічувати. Вона розробила супердетальні пропозиції до бюджету. От у неї зростає рівень довіри, у прем'єр-міністра він падає. Зрозуміло, так, у когось відвалилось, до когось відповідаючи на ваше питання, хто відійшов зараз від підтримки президента, це, очевидно, ті люди, які поділяють ці позиції, які я щойно назвав. А якщо, знову ж таки, говорити про швидкість рейтингу, так, то президенти всі так чи інакше втрачали його. От у випадку Зеленського, навіть за цей місяць, можна сказати, що це швидке? Чи це таке, скажімо, нормальне? Чи існує тут нормальність, яка взагалі у цих рейтингах, у втраті рейтингів? Правильно говорила одна з народних депутатів, що, направду, рейтинг 70 утримати дуже важко. Це логічно, об'єктивно, що він має зменшуватися. Інша річ – якість цього зменшення. От правильно ви ставили питання, хто відходить. Якщо у нього почне розсипатися ядро його електорату, хто його підтримав. Тому що я знаю, багато людей голосували за нього, щоб не за Порошенка. Багато людей все-таки розуміли, що не в усьому з ним погоджуються, але погоджувалися з якимись важливими для себе питаннями, і вони за нього голосували. Ось якщо ці люди почнуть від нього відвертатися, найбільш критичний і адекватний виборець, от тут треба вже буде... Ну, він, бачите, він же ж не збирається йти на наступний термін. Чому він так швидко діє і не сильно заморочується своїм рейтингом? Тому що він нам обіцяв один виборчий цикл. Хоча, може, йому сподобається і він захоче залишитись на другий, але поки що ця обіцянка не скасована ним. Отже, якщо почне у нього така ситуація наростати, щоб не було дочасних президентських виборів. Про це ще рано говорити, я чудово це усвідомлюю, але я знаю, як у нас збираються майдани, я знаю, як у нас міняються електоральні настрої. Швидко. Так. І наостанок поговоримо про бюджет на наступний рік. У п'ятницю вже Верховна Рада має розглянути цей проєкт бюджету, і голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко називає пропонований документ неприпустимим. Чому? Давайте слухати. Бюджет, який внесений, неприпустимий, тому що він зберігає всі параметри бідності і приниження української нації.
включаючи і тарифи, і скорочення субсидій, і прибрання залишків соціальних видатків, і збереження мінімальних, нижче мінімального прожиткового рівня пенсій і заробітних плат. Не підтримують проект бюджету у цій редакції у фракції «Опозиційна платформа за життя». Про це повідомив співголова фракції Юрій Бойко. Те, що ми побачили в проєкті бюджету, це повторення бюджету минулих років, це повторення несправедливих бюджетів, згідно з якими найбільше коштів отримували силові структури, і соціальний захист людей практично залишався поза увагою. Це несправедливий бюджет. Ну, то в ході нашої розмови так ми вже потрошки зачіпали цю тему. Я так розумію, що ви проект держбюджету вивчили. От чи ви погоджуєтеся з народними депутатами, які у вас є, можливо, запитання до цього документу, що в ньому добре, що погано? Дивіться, Тимошенко дуже чітко зараз сказала, чому цей бюджет є неприпустимим. Я б ще одну річ додав, яка, даруйте, не стосується бюджету, але так само впливає і на рейтинги, і на суспільні настрої. Це приватизація державного майна, тобто аж до приміщень наукових установ. Це не прямо в проєкті бюджету, але бюджет від цього залежатиме, тому що от Гончарук сказав, ми тобто є стаття така доходів? Да, є така стаття доходів. Гончарук сказав, ми десь візьмемо 50 мільярдів доларів. Ну, правда, це за 5 років, але добре, на ближчий рік треба тоді 10, так? То де вони візьмуться? У мене питання і до бюджету, і до програми діяльності уряду. Це, знаєте, такі прекраснодушні документи, які, я б назвав би добрими побажаннями, мріями. А от де взяти на це реально кошти, і мало взяти кошти. От я знаю багато територіальних громад, де є надлишок бюджетних коштів. Звідки він береться? Немає кому їх освоїти. От вам треба прокласти каналізацію, а робітники, які можуть прокласти каналізацію, я вже не кажу, що хто може її спроєктувати, вони в Польщі, в Португалії і далі. Тобто у нас вивітрюється продуктивний клас. Ті, хто здатні робити головою і руками, вони приїжджають туди. Ми, українські роботодавці, конкуруємо за свого найманого робітника фактично на ринку праці Європи, а там умови праці, повага до робітника набагато вищі. І от коли говорила Тимошенко про неприпустимість бюджету, то ще одна обставина, з якою зіштовхнеться і уряд, і місцеве самоврядування. Це те, що скоро ми будемо робітників чи з Туреччини, чи з Китаю завозити, і то ще питання, чи вони до нас поїдуть. Питання не тільки наявності коштів, питання їх освоєння. А освоєння коштів – це і генерація інвестицій, це генерація, власне кажучи, податків, а отже і бюджетних коштів. Отаке от замкнене коло. Ну, тим не менш, це є вже проєкти, вже у п'ятницю відбудеться його розгляд перший у Верховній Раді. Чи в якому вигляді? Чи він таким буде ухвалений, чи якось він може ще змінитися? Може змінитися. Я сподіваюся, що ті правки, які подала Тимошенко, вони дуже детальні і дуже логічні. І інші фракції так само працювали над бюджетом. Я сподіваюся, що фракції «Слуга народу» теж подумають все-таки. І я сподіваюся, що бюджет значною мірою ще можна змінити, чого я щиро бажаю всьому складу парламенту. Якщо говорити взагалі про бюджетний процес, так, там казали вже в Верховній Раді, є план, чи дотримується цього плану, чи знову ми будемо під ялинкою його спостерігати? Як це відбуватиметься за цієї каденції? Буде все добре. Ми не під ялинку, я думаю, що в межах регламенту, закону про регламент, бюджет буде ухвалений. Інша річ, який це буде бюджет, ми про це говорили, але я віддаю належне команді Зеленського, вони намагаються дотримуватися частини процедури, вони намагаються все-таки викорінювати кнопкодавство, хоча тих двох депутатів з їхньої фракції, які кнопкодавили, вони все-таки не виключили. А треба було б, щоб показово. Але з іншого боку, вони намагаються максимально скоротити термін подачі поправок до законопроєктів. Вони намагаються максимально розглядати законопроєкти за скороченою процедурою, що знов-таки впливає на якість. Але, в принципі, це не є грубим порушенням закону. Вони більшість, і вони використовують фактично право сили для того, щоб вести цей турборежим, про який ми говорили на початку передачі. Турборежим зараз відключили. Чи будуть його включати при розгляді бюджету? Не думаю. Я думаю, що все-таки вони нормально пройдуть по поправках. Можливо, знадобиться додаткове засідання Верховної Ради, додатковий сесійний день, щоб все-таки утриматися в строках. Але я щиро бажаю, щоб у них все
вийшло по закону. Ну, ви так теж, зокрема, зачіпали таку тезу, що вже є деякий деструктив у монобільшості, так, вже є там якісь незгодні, ну, про це вже неодноразово говорилося. От чи може це вплинути на процес проходження державного кошторису? А давайте глибше копнемо. У всякому бюджеті є інтереси наших любих олігархів. В фракції «Слуга народу» вже утворюються групи, які нерівно дихають в напрямку того чи іншого відомого чи менш відомого олігарха. І от коли ці групи виявлять себе... Вони є в монобільшості. Фракції «Слуга народу», я про це сказав. Так. Значить, і відповідно тоді, я думаю, що там можуть бути сюрпризи і неприємні для президента, чого я президентові не бажаю. Дякую. Костянтин Матвієнко, політичний оглядач, був з нами протягом цієї години. Далі ефір телеканалу ОТР продовжить випуск новин «Заман». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете передивлятися на нашому ютуб-каналі АТР. Там, до речі, ми запустили онлайн-трансляцію, тому підписуйтеся на оновлення. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії вже за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Как началось второе правление Мингли-Гирая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Мингли-Гирай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 19 октября, 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Мингли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Қырымда нам қазанған артист, Sanat için can kuydeleydi. Біздің халқымыздың арасына бір ажайып бір түркіжі бар еді біле. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Бүгінгі hikayemiz Alim Osmanovқа bağışlana. Bakış saray bizimdir de çevreci de yüzümdür. Ah seni sevdirin iki de kara gözündür. Bakış saray bizimdir de çevreci de yüzümdür. Ah sana sevdirin iki kara gözündür. Инсаниетлік, мераметлік ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кете ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еш бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеген азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшыты да ярдым етейік, айшыты да ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Милиайып, черепаха насыл? Пабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, аратығым, хайметтім, ефтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Біздің бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Да, не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яша жесір милеттім, бірлік олса, olur bizce, em gelecek kısmettim.
январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР. Салам алейкум, эфирде заман. Бүгін октябрьнің 15-ші студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. 2 елдан берлі апысты 2017 сенесі işgalciler дабыр терроризм давасын ойдырып, Бақшысарада яшаған 6 Қырым татарын апыске алды. Ярым елдан бұл дава бойынша дайқы инсанны тұттылар. Епсіні Хизбу Тахрирге әлақасы бар деп қабатлайлар. Апыске алуновынан 2-ші еллығына Қырым бірдемілігі Киевдегі Қырым еві мабуслерінің ақрабалары Аққұрчылайжы ве фуаллеріні топлап Құрышев кечірді. Тәфсілатлыжа левхамызда. Бүгін işgalcilerinin hapishanelerinde 63 Қырым татары болына. Олардан бірі Марлен Асанов. Оны 2017 сенесі тұттылар. Оның өмір арқадашы Айша Асанова репрессиялар, işgalcilerinin тарамалары ве ақайының тұтылғаныны тариф ете. 1,5 ел девамында она СИЗОда өмір арқадашының көрішмеге разылық бермеділер. Ондан сон олар 3 кере көріші болды. Бір ай евел сессия Марлен Асановны дигер сессия мабуслернен берабер қанунсыз же Русияге кечірділер. На протяжении 5 лет жители живут в страхе, потому что под репрессивную машину попали многодетные жены, старики преклонного возраста, которые не понаслышке слышали о том, что такое депортация. И люди без вести пропадают. Сервер Мустафаевның бабасы, Эрнес Саметовның өмір арқадашы, дигер саяси мабуслерінің аналары невбетнен балалары ақта тариф ете. Олар балаларының мерақланғанларыны білгенлеріні тариф етіп, террорист олмағанларыны еркеске эшіттірмеге тырыша. Чүнге Қырым татарларыны işгаліні қабул етмегенлері үшін тақип етелер. Хочемо показати, що всі ці люди, які зараз є заарештованими, вони є в першу чергу активістами Кримської солідарності, вони є кримськими татарами, вони є громадянами України, які були не згодні з подіями 2014 року і, відповідно, зараз продовжують опиратися цій силовій системі. Це так звана боротьба з тероризмом, по якій, власне, засуджують людей. Вона не має нічого спільного з тероризмом, тому що ці люди не є терористами. Дүнияның диққатыны Қырым işgalінден чекмек ве Қырым татарларыны террорист деп илян етмек. Аққорчылайжылар емин Русия бұны yapmaға тырыша. Қырым бірдемлігінде айтқанларына көре, бұның олмамасы үшін әрбір саяси мабюсының тарихы күн-күнден яңғырамалы. Они прежде всего граждане Украины, что они крымские татары, которые оказались вот в этой сложной ситуации. И именно поэтому вот эти вот 63 имени, ну не обязательно знать поименно, да, но нужно всегда помнить и знать, где они находятся и за что их преследуют. Бүгін қанунсыз же тұтылған мабуслерінің қорандаларында үміт пейда oldu. 7 сентябрь күні керчеклешкен Денишевден сон олар 2 группаға яқынларының кірсетілежегіне ишана. Мы приехали сюда в надежде, что мой муж и другие политзаключенные войдут в этот список, и наши семьи скоро воссоединятся. І чим більше буде
така підтримка людська і всеукраїнська, і світова, тим більш надії на те, що не тільки люди будуть звільнені, а те, що будуть знесені причини, чому людей взагалі незаконно арештовують і чому їх кидають за грати. Қырым саяси мабыслерінің қоранталары пайтақта Қырымда Украина президент темсілшісі Антон Кореневичтен көрішті. Бұнен берабер олар Украина омбудсмені işgal етілген территориялар бойынша назирнен көрішмеге планлаштыра. Еркерде бала Омар Аркадашви балалары азат етілмесіні лаф етежеклер. Виктория Бойко, Павло Линик, Заман, АТР. Киев мерkezінде 87 қапқан София мейданында Кремльнің сияси мабыслеріне қол тұтып акциясы кечірілді. Қапқан үстінде бұл Русия тузағынан темсалеве Кремльді ясалған деп қайдетілген. Бөлетіп фуаллері Русия апсханелерінде тұтылған Қырымлы сияси мабыслерінің меселесіне диққат желпетелер. Мабыслерінің эксериеті Қырым татарлар. Киев бұл акция кечірілген 11-ші шейір олды. Мұндан әвелі акциялар Мариуполь, Львов, Харьков, Черновцы ве дигер Украинаның бұйық шейірлерінде кечірілген. Бұл сефер акцияға Қырымдан бір sıra Қырым татар мабыслерінің ақрабасы да келді. Мой сын был неравнодушен к беде своего народа и посещал обыски. Он снимал прямые эфиры. У нас в Крыму за вот эту активную позицию идут репрессии. Репрессии за инакомыслие, репрессии за непрогибаемую волю, репрессии за свою гражданскую позицию. Естественно, мы слышали, что подали списки всех на всех. И надеемся, что наши дети скоро выйдут на волю. Нельзя идти на какие-то политические уступки Путину вместо для освобождения наших пленных, потому что он в любой момент наберет еще 100 пленных в Крыму, как бы там у него в заложниках целый народ, крымские татары, и он в любой момент может набрать сколько угодно, 200-300 человек. Поэтому нужно хорошо понимать, бороться за наших ребят. Путину доверять нельзя. С Путиным договариваться нельзя. Вы должны это понять. Путина надо переиграть. Путина надо дожать. Путина надо победить в конце концов. И только тогда решится вопрос в целом. Вернуться к территории Украины, восстановится ее территориальная целостность, восстановятся границы, вернутся все политзаключенные. Бірқач аптадан юқары шурада сияси мабыслер статусыны тертіпке кетірген қанун лейхасына бақа білелер Крым сосақ қорчалайжы тешкілетінің координаторы Тамила Ташева қайдеткеніне көре бұл қанун лейхасы шымды профиль назірлікте бақыла. Бұндан сон қанун лейхасыны президентке бережеклер ойсе оны аджелей лейха оларақ парламентте қайттан кечірмелі. Тақып етілген инсанлар адлие ярдымы ичтимаи вет тиби ярдымы үшін ивазала білежеклер. Він регулює статуси, відповідно, щоб у родини і в цього бранця було соціальне забезпечення, медичне забезпечення, щоб він міг мати можливість отримувати компенсації для юридичного захисту. Нагадаю, що коли 7 вересня були звільнені наші хлопці, відповідно були проблеми з тим, щоб яким чином їм допомагати, і власне такий би проект закон, власне, він би допоміг би в цьому. Телекеслік меселесі илкевеля. Бұл авта юқары шурада Мудафа Назира Андрей Загороднюк вет тышышлер Назира Вадим Пристайканы діңлейджеклер спикер Дмитрий Разумков қайдеткенне көре, акиметке суал беру саатны Донбасс меселесіне бағышлайжақлар. Фракцияларынан чоқысы топрақ бұтынлігі тікленуінен ұғрашыжақ вақтынжы мақсус комиссия тешкілетілмесіне қол тұтты. Комиссия залары Донбасстаки женг тоқтатылмасы ве телекеслік меселелері бойынша умми сиясет ішлеп шығармалы. Парламентнан саба топлашывыны депутатлар Украина мұстақылығы үшін жан бергенлеріні аңы башладылар. Чим ми можемо відповісти на гібридну загрозу? Тільки тотальним гібридним опором. Дозвольте запропонувати нам, як народним депутатам, представникам наших виборців, почати наше сьогодні ранкове засідання з того, що хвилиною мовчання ми згадаємо всіх тих, хто вже ніколи не повернеться з бойових виходів, хто загинув і віддав своє життя під час виконання військових обов'язків і, на жаль,
ніколи вже не віддасть навіть свій голос за одного з нас або за наших наступників. Будь ласка. Країна, яка веде війну, повинна цю війну виграти на власних умовах і таким чином принести мир на свою землю. Все інше буде втратою суверенітету. Дякую. Русия işgal Кырымда мақсус демографик вазиетні деңіштіре бұақта бірлешке милетлерінен баш кәтібі Қырымдаки вазиетілі бағлы бейінатында білдірді. Весіқада қайдетілгенне көре Русия халқара ұқуғына бозған тежауызжы девлеттір. О işгаліні қабыл етмегенлеріні ярмаданы терк етмеге мечбур еті. Бұне берабер әнді işgal етілген Қырымға 140 бин Русия ватандашы көчерілді. Оларының эксеретар билердір. Бұл Қырым иялесінің 5%-дыр. Бұл işgalіні қоветлештірмек Қырым азат етілуіні зорлаштырмақ үшін мақсус yapılғаны білдірілі. Зміна демографії на окупованих територіях порушує 4-ту Женевську конвенцію. Той самий сценарій Росія реалізовувала на окупованих територіях Грузії. Для України важливо, що про це нарешті заговорив генеральний секретар ООН. Усі російські злочини фіксуються і будуть використані для притягнення Москви до відповідальності, зокрема у наступних резолюціях та міжнародних судах. Кремльның невбетеки провокациясы бөле Меджлис рейсі Рифат Чубаров Русия Девлет Думасына қанунсыз шекілді işgal етілген Қырымдан сайланған депутатлар Түркияде ресми тедбірді иштирак етмесіне изатлады. Октябрьнің 11 ве 12 күнлері Түркияде терроризмнен күреш конференциясы өткерілді. Анда 5 девлетнің делегатлары иштирак етті. Олар сырасында Русия. Делегатлар арасында есе сөзді депутат Наталья Поклонская ве Руслан Бальбек бар еді. Ақшам конференцияда Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоған иштирак етті. Рифат Чубаров қайда еткенне көре сөзде бұл депутатлар Қырым işgali, Меджлисінің ясақ етілуі ве Қырым татарларға қаршы басқынтыларының тешкілятчыларыдыр. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Искандер ве ураганлар işgalciler Қырымда Гром 2019 адылар бей талимлер башлатты. Бұл сефер ракета комплекслеріні сынадылар. Меджлис рейсі Рифат Чубаров айтқанына көре, işgalciler бөле талимлерінен ғарып мемлекетлеріне ось күчіні көстере. Işgalден соны Русия эп ярымада әмде Қарадеңізде сық-сық талимлер кечіріп селясыны сынай. Украина баш штабында бөле әрекетлеріні қанунсыз дейлер. Қырымда олған бөведегер вақиялар аққында невбетекелев қамыз. Керичли атыджының құрбанлары сайысы артты. Хастаханиде яраланған өтжепчелерден бұры вефат етті. Ел девамында 60 яшындaki қадын тибби ярдым алайды. Бір қач амелият кечірді. Демек шымды құрбанларының сайысы 22-ге етті. Фаджа кечкен сені октябрьнің 17-сінде юз берді. Керич политехник колледжінің 4-ші курс студенті Владислав Росляков оқу юртында аттеш açты. Ясыма патлайыжыны патлатып эля қолды. İşgal etilgen Kırım'da toprak kaya burnunda tonnalarca toprak denizge tayıp tuştu. Bir kimse zarar görmedi. Korgenler aytkanlarına göre eşilüvden evvel burunda büyük çatlaklar var idi. Deniz suvu ve yağmurlar sebebinden toprak mında bozula. Sonki eşilüv 2016 senesi yüz berdi. Bu sebepten turistlerini muqayt olmağa çağıralar. İşgalciler Ялтаны çöplükке çevire. İçtimai yağda yerli sakinler avtovokzalda yarmalı geçirilgen son fotolarını paylaştı. Her tarafta çöplük obaları, kommunal hadimleri onu toplamay. Meraklısı şunda ki Октябрь sonunda mında da bir yarmalık geçirilmeli. Natalya Barska, Zaman, ATR. Bu saat hazır olған sonki haberimizde efirimizni bugun yayını devam etemini seslerinin gelecek yayınlarımızga kadar sağlıklaşam görüşkence.
Kırım Tatarım. Bu büyük bir gururumdur. Kırım Tatarım. Katıram ecdadımdan miras olgan gayret. Kırım Tatarım. Ah cesur kalkım, korgensin sen nice bela ve felaket. Kordun icret, akaretler ama yıkılmay. Baş egmey, her şeye karşı durdun. Namusuna iftiralar töktüler. Lakin temiz ve paktır Kırım Tatar adım. Kırım Tatarım. Yüreğim kuneştir. Bulut örtse bile sevem halkımızını. Korku bilmez, saf gönüllü, cesaretlisiz. Men temenna etem ogumuzda. Sorar ise menden biri, sen kimsin? Söyle halkın tertip nizam ve adetini. Aytırım. Bu büyük bir gururumdur. Şükür. Kırım Tatardır milletim. Halkımızın usta çalgıcısı, Kırım'da nam kazangan artist, sanat için can küldereydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okulda. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlana. Bak saray bizimdir de çevreçide yüzümüdür. Ah seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bak saray bizimdir de çevreçide yüzümüdür. Ah sana sevdirin iki kara gözünüdür. İnsaniyetlik, merhametlik ve açık yürek bugünkü yaşayışımızda en gerekli, lakin ket-kete en rast kelgen tabiat çizgisidir. Lakin böyle insanlar var. Onlar hiçbir şeye bakmadan daima yardımga kelmege hazırdır. İnternette көресің, hasta bala çıxa, son yaşlar çıxa. Bet acıyısın onlarını, son volontörler aytalar ma, aşıda da yardım ettik, aşıda da yardım ettik. Yürekte var bizde, kanımızda var yardım etmeye adamlara. Adamlar bir ketirip o aşlarını olsa, para olsa, bütün yazıp Хоронтаға алып кетейдік. Мелиайып черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Онамасы, аратығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Бізді babamız ayta, çok çara bala tapın, biz ananin yardım edeceğimiz. Ne kadar çok olsa o kadar yaxşı. Ne kadar çok olsa bizge yaxşı. Yaşa cesur milletim, birlik olsa olur bizce, em gelecek kısmettim. Українська музика багата на колоритні пісні. Знайомство з унікальним гуртом «Сонячна машина», учасники якого є авторами, виконавцями та мультиінструменталістами. Все це ви побачите в ефірі Джанго Студіо на телеканалі АТР вже цієї неділі о 19:30. Yemek isterken tarlalar erekler erekler. Layık görsen men yanımda kalayım kalayım. Yemek isterken tarlalar erekler erekler. Layık görsen men yanımda kalayım kalayım.
триває. Я Катерина Вишневська, і найближчу годину говоритимемо наживо про найцікавіші та найактуальніші події в Україні та світі з найкращими експертами. Тож робіть гучніше, бо нам є про що розповісти. Верховна Рада виходить із турборежиму і знов ділитиме гроші. Спікер розповів, коли ухвалять держбюджет. До парламенту викликали міністра оборони та очільника МЗС. Депутати питатимуть, на які поступки піде Україна для завершення війни. Рейтинг президента, голови ради та очільника уряду падає. Оприлюднено свіжу соціологію. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами до 18-ї години задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю наших гостей. Максим Жорін, екс-командир полку Азов, голова Східного терену Нацкорпусу. Добрий день. Та Геннадій Балашов, голова, лідер партії 5-10. Добрий день. Триває засідання Верховної Ради України, і наша кореспондентка Мілена Меді від самого ранку спостерігає за роботою парламенту. Мілено, вітаю. Що нового нам розкажеш? Катерина, салям алейкум. Отже, 16 година дня вже минула, а Верховна Рада наразі не прийняла ще жодного законопроекту. Отакий от вихід з турборежиму. Побільшало депутатів, наразі їх 375. Вечірнє засідання почалося саме з того, що підрахували їхню кількість. Наразі Ірина Венедиктова, голова комітету з питань правової політики, відстоює прийняття закону щодо суддівської реформи. Йдеться про те, аби зменшити кількість суддів в Верховному суді з 200 до 100. Саме цей законопроект розглядали сьогодні на ранковому засіданні, яке почалося, до речі, о 12:30. Але через величезну кількість правок прийняти його так і не змогли, тож перенесли на вечірнє засідання. І досі депутати обговорюють цей законопроект. І в них дуже багато усіляких претензій, зокрема до роботи комітетів, які відхиляють правки та не кажуть причини такого рішення. В ОПЗЖ взагалі цей законопроект називають узурпацією суддєвої влади. Попереду сьогодні ще 7 законопроєктів. Серед них позбавлення тих депутатів, які прогулюють засідання Верховної Ради чи комітетів, заробітної платні. Також зміни чекають на податковий кодекс і будуть думати над тим, чи все ж таки запровадити електронний документообіг у Верховній Раді. Однак, чи встигнуть все за один день, зокрема через те, що вже турборежиму немає, наразі є для мене загадкою, тож я залишаюся тут і пильную за роботою наших депутатів. Катерино. Дякую. Мілена Меді, наша кореспондентка, була наживо з-під куполу Верховної Ради, де триває вечірнє засідання. Отже, однією з найголовніших сьогодні новин з Верховної Ради є припинення турборежиму. Тож до вас, шановні гості, питання, як вам таке зменшення швидкості роботи? Пане Геннадію, розпочнемо з вас. Очевидно, что когда начали реально делить деньги, а бюджет это деньги, он не случайно сказал, что мы будем делить наши деньги. То есть вот они начинают делить деньги, а это выделение на определенные программы, на определенным даже там, субвенции депутатам, там, на пожарные машины в свое время выдавали Ляшко и его фракции. То есть вот это оно начинается, и тут же начинается торможение, потому что включается работа лоббистов, групп влияния, которые хотят для своих хозяев побольше, а тратить поменьше. Поэтому вот сразу же прекращается с деньгами и турборежим. Короче, когда мы думаем деньгами, мы думаем правильно. Пане Максиме, ваша думка? Що стосується взагалі турборежиму, то ми повинні розуміти, що є закон, є встановлений регламент, і з цими турборежимами вони порушуються. Це перше. А друге, ми також повинні розуміти, що в такому режимі взагалі депутати не можуть об'єктивно знайомитись нормально з тими законопроектами, які вони приймають. Це просто неможливо фізично зробити. Ну і безумовно, що на це, звісно, я також впевнений, що і вплинуло саме те, що вони почали розглядати бюджет. Дякую. От сьогодні іще була у Верховній Раді погоджувальна рада зранку, і там співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко закликала владу дослухатися до голосу протестуючих на акції «Ні капітуляції». Це вона озвучила саме сьогодні на засіданні погоджувальної ради. Давайте послухаємо докладніше.
цей день в багатьох містах України пройшли мирні акції протесту і народилася навіть така нова патріотична кричалка «Слава нації, ні капітуляції», яка показала червоні лінії не тільки для всіх інституцій влади в Україні, а й для наших закордонних партнерів щодо того, що Україна залишається відданою політико-дипломатичному шляху врегулювання війни на Донбасі, російської агресії на Донбасі, Мінським угодам, але це не має нічого спільного з капітуляцією. І Україна надто дорого платить за нашу незалежність, за відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Тому на першому плані завжди для України буде стояти питання безпеки. Протести по всій країні вказують владі і на її легковажність у питанні деокупації. Це також на засіданні Погоджувальної ради сьогодні сказав вже голова фракції «Голос» Сергій Рахманін. І останні соціологічні опитування і акції, які пройшли в різних містах України, я думаю, що вони, в принципі, дещо охолодили легковажність тих, хто думав, що розв'язання такої складної, чутливої, важливої теми, як деокупація і реінтеграція тимчасово окупованих територій – це дуже проста і легка тема. Це дуже складна, дуже важлива, і мені би дуже хотілося, і всі колеги це, власне, підтримують, щоб парламент грав не останню роль у цьому процесі. А зараз з нами на прямому зв'язку є Олексій Кучеренко, народний депутат України. Пане Олексію, вітаю вас. Чи нас чути? Вітаю, добрий вечір. Пане Олексію, не бачу вас у Верховній Раді. Ви зараз там перебуваєте? А я зараз вискочив на 10 хвилин і зараз повертаюся туди, бо у мене зустріч. Приїхали люди із Сміли, і вони вкрай стурбовані тим, що ризик є невходження в опалювальний сезон, то я з ними розбираюсь. До речі, таких дуже багато. Ну от сьогодні, зокрема, на порядку денному наступним питанням стоїть покарання народних депутатів за прогули. От як ви розцінюєте ці ініціативи, чи підтримуєте їх? А що таке покарання і прогул народного депутата? От скажіть мені, будь ласка, коли ви мені телефонуєте о 21-й годині, наприклад, або о 22-й, або о 7-й ранку, або до мене приїздять із Сміли, або з інших міст, або з Києва, щоб в них опалення немає, або ЖЕК їх роздіває, то в мене нормований робочий день чи не скажіть? Що таке прогули в вашому розумінні? От зараз люди приїхали і благали, щоб я вийшов там з ними, зустрівся, бо стурбовані місцеві депутати. От хто буде і як мене карати за ці прогули, за те, що я там по 18 годин на день читаю матеріали, закони, нормативно-правові акти, пишу листи, скарги, на прийоми ходжу, зараз записався до Кличка. Пане Олексій, тобто ви продовжуєте працювати у турборежимі, попри те, що голова Верховної Ради сьогодні оголосив про його припинення? Не плутайте, будь ласка, то турборежим – це стосується прийняття законів. От той закон, який запропонували нам «Слуги народу» та керівництва Верховної Ради, він помилковий глибоко, бо під час цього турборежиму наприймали вже такого, що ви тільки потім, ми всі потім зрозуміємо, що. От у вас тільки що був такий фрагмент цікавий, коли там про судову реформу залу ви показували. Дивіться, сидить дуже відомий юрист Олег Макаров, це фракція «Голос». Поруч сидів Сергій Власенко, і вони дають свої правки, дають запитання, а представник комітету на жодне запитання навіть не розповів, не сказав, а чому така позиція, розумієте? А в результаті оголошують якісь там скорочення величезних цих судів. І от коли я логіку цього діалогу слухаю, то це точно не дуже розумний законотворчий процес, розумієте? Він, врешті-решт, він же не на користь піде, а буде ж шкодити. Так само імпорт електроенергії російської, так само ще безліч законів, що там наприймали. Тому турборежим стосується того, як вони приймаються. А депутат має працювати з виборцями своїми, бо для депутата головний – це його виборець. Розумієте? Він його бере на роботу. Він. Не Разумков, а виборець бере депутата на роботу. А також у п'ятницю під час години запитань до уряду пропонується і планується заслухати міністра оборони та очільника МЗС. Чи є у вас до них питання і які?
Дивіться, я не прихильник універсалізації оцеї. І те, що я бачу, коли зайшли в раду молоденькі там дівчатка, хлопчаки, і вони всім взагалі, всім займаються обороною, охороною здоров'я, енергетика, економіка, концесія. От так не буває. Знаєте, я працював двічі в урядах, от я знаю, я міністр з питань там таких-то. Я маю відповідати за свій фронт роботи, розумієте? І маю, в принципі, розуміти стратегічні пріоритети уряду для того, щоб розуміти, куди ж рухається там економіка. Я сьогодні перший заступник голови паливно-енергетичного комітету. Це значить, що мені треба бути повністю в курсі про електроенергетику, про газ, про тепло, про воду, про поводження з відходами. І ще що в будинках у нас відбувається, розумієте? Бо нас сьогодні будинки розірвали житлово-комунальними послугами. У мене отака голова, отака, розумієте, щоб це тримати все в голові. Але я намагаюсь. Тому я довіряю своїм колегам з фракції, які одночасно курують питання оборони, охорони правопорядку, судової реформи. Тут розумно має бути розподіл обов'язків. Дякую. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», був із нами наживо. Шановні гості, щодо запланованого виступу очільників Міноборони та МЗС у Верховній Раді. На вашу думку, що вони можуть сказати? Розпочнемо. Ну, я думаю, что вытаскиваются именно эти фигуры, которые отвечают за разведение войск в Золотом. И на сегодняшний день опасность ситуации в стране, что эти вещи обговариваются, люди выходят на улицы, бастуют, а у президента нет четкой позиции. Он будет до конца выполнять жестко формулу Штайнмайера или не будет. И в данной ситуации мы, к сожалению, Украина стоит перед очень большой опасностью и вызовом. Потому что если не будет выполнены взятые на себя обязательства еще Порошенко перед международным сообществом, а сейчас Зеленский вместе с МЗС их подтвердил, потому что подпись личильника МЗС стоит на документах, что будет разведение войск. Если они не в состоянии это будут выполнить, то с ними перестанут вообще разговаривать, и мы сделаем вывод, что у президента нет власти, он не в состоянии, имея Министерство обороны, имея под рукой Авакова, не может навести порядок и выполнить то, что он берет на себя обязательства. И последствия будут очень плачевные для Украины, и дальше будет только хуже в решении этих вопросов. Щодо розведення військ, давайте послухаємо, чи підтримує цей сценарій народний депутат Василь Мокань від «Слуги народу», що він розповів в ефірі АТР. Ви особисто вважаєте, що зараз на часі здійснення розведення військ? Я особисто вважаю, що якщо це є дзеркальні кроки, які дадуть можливість забезпечити стале припинення і сталий режим тиші і припинення обстрілів, то я вважаю, що такий сценарій варто розглядати, але також у мене є низка застережень, тобто я також хочу почути від, в першу чергу, міністра оборони чіткі відповіді, які сценарії розробляються на випадок порушення з боку окупантів цих домовленостей. Що ми будемо робити у випадку, якщо, наприклад, протягом 7 днів не буде все-таки забезпечений режим тиші. Тобто питань тут залишається дуже багато. От така позиція народного депутата. Пане Максиме, а ви за чи проти розведення військ? Дивіться, я вам скажу наступним чином. Я вже одного разу був особисто свідком розведення військ в районі населеного пункту Широкино ще в 2015 році. І минулого разу це закінчилось тим, що українські військові залишили цей населений пункт, його одразу зайняли окупанти. І за тиждень з цього населеного пункту був обстріляний з града Маріуполь. В результаті чого загинули діти, в результаті чого загинули мирні мешканці Маріуполя. Ось такий результат розведення військ у нас вже є. Це вже наш досвід того, як домовлятися з тією стороною. Більше того, після цього довелось військовим знов повертати цей населений пункт, знов з боями, під час яких вони так само втратили своїх героїв.
Тому вірити знов, що в цей раз буде не так, мені здається безглуздо. В нас, окрім власного досвіду, є так, якщо ми на своїх помилках не вчимось, то є досвід вже світовий. Грузія розводила війська, Молдова розводила війська, Азербайджан розводив війська. І все, що вони отримали, жодна з цих країн назад не повернула свої території. Все, що вони отримали, це російські війська на своїх окупованих територіях. Ось і все. Ось така дуже проста позиція з конкретним досвідом. Зрозуміло, бо люди теж багато незадоволених ситуацією сьогоднішньою. От у столиці вкотре відбулися акції протесту, а Київський міжнародний інститут соціології провів опитування. Як ставляться українці до цих акцій, які відбулися вже з початку жовтня? Акції протесту 1 та 2 жовтня проти плану президента по завершенню конфлікту на сході країни, згідно опитуванню КМІС, підтримують 26%, не підтримують 41% опитуваних. Мало розуміються у вимогах мітингарів 22%. 10% опитуваних взагалі нічого не чули про протести. Так, знову зверну увагу, це дослідження щодо акцій, які відбулися 1 та 2 жовтня. От виходячи з цих даних, чи можна зараз говорити про те, що в Україні є протестні настрої? Так, безумовно, можна говорити про те, що зараз в Україні є протестні настрої. Більше того, ці дані, ми ж розуміємо, що вони формуються здебільшого у людей через отриману інформацію з засобів зі ЗМІ. Тому вони не завжди об'єктивні. Тобто люди не завжди до кінця розуміють, про що йде мова. Люди досі сьогодні не всі розуміють, що написано в тій формулі Штайнмаєра. Люди досі на сьогоднішній день не зовсім розуміють, які пункти в мінських домовленостях, які насправді дійсно ще Порошенко розпочинав і впроваджував, і тому що відповідальність на ньому лежить за це все. Тому протестні настрої є, і ми це побачили вчора в Києві і в багатьох інших містах. Послухайте, я вчора зі сцени на Майдані Незалежності перед собою бачив десятки тисяч людей. Це величезна кількість, яка вийшла сказати одну просту річ – ні капітуляції. Що означає, що люди не готові віддавати свою землю, люди не готові віддавати своїх людей. Пане Геннадію, а як вам ці акції протесту? Социология показывает все-таки, что настроения мира достаточно высоки. Полученные Зеленским голоса 73% говорит о том, что люди выбирали мир, они выбирали веселого президента. Акции, конечно, собираются, протесты всегда будут. Есть люди, которым в какой-то степени война – это выход из скучной жизни. Но большинство людей, которые работают, они хотят мира. Причем на сегодняшний день все больше звучат «мир любой ценой». И в данной ситуации позиция президента важна. Важно, чтобы его люди коммуницировали, в том числе и с протестующими. Безусловно, люди вышли на улицу, должны были быть представители президента, должны были быть люди, которые разъясняли бы позицию президента. И президент должен занять четко позицию. Либо ты проводишь формулу Штайнмайера, либо нет. Иначе будет раздрай, иначе одни будут думать, что у них много сил, потому что президент колеблется, а другие будут думать, что у них мало сил, потому что президент колеблется. В общем-то, позиция президента на сегодняшний день ключевая. Он главнокомандующий. Когда главнокомандующий сидит в фастфуде и дает интервью 14 часов, а в это время обсывается развод войск в Золотом, то мы говорим о том, что это не совсем президент и не совсем управляет процессом. На сегодняшний день мы видим, что у президента нет сил осуществить свои намерения. И международное сообщество, те же самые премьер-министры, министры смотрят на него и говорят, он слабый президент. Он не в состоянии выполнить свое обещание и поручиться, что подпись будет выполнена. Тобто зараз можна говорити так про якийсь брак комунікації з Я боку хотів би влади? прокоментувати те, що от я запевняю вас в тому, що люди, які вчора вийшли, ці десятки тисяч людей, вони так само за мир. Повірте, ветерани, які вчора йшли в голові колони, вони більше за всіх інших за мир в країні. І вони більше за всіх інших знають ціну тому миру. Тому не можна говорити, що вчора вийшли люди за війну. Ні. Вони вийшли заради того, щоб не здавали наші території, бо вони розуміють, що та формула є звичайною капітуляцією. Ми говоримо про те, що нам потрібен сьогодні мир, але ми ж не отримаємо цього миру в результаті цієї формули. Ми так само хочемо миру, але ми хочемо говорити про те, що давайте спочатку ми отримаємо контроль над кордоном, а потім вже будемо говорити про вибори. Тоді це буде дійсно розмова конструктивна про
про мир на українських умовах. Ну, ви як учасник подій вчорашніх, так? Чи можна говорити про те, що досягли вчора мети поставленої? Людей, які вийшли на вулицю? Ми це побачимо по реакції президента, але насправді він ж дуже багато говорить про те, що він чує українців. Вчора було достатньо українців для того, щоб їх почути. Дуже важко їх не почути було. Тому по його реакції ми зрозуміємо, який результат. Але безумовно, те, що вчора було, те, що ми вчора побачили, означає лише одне. Те, що ця проблема болить українцям, і вона для них існує. Тому якщо президент не почує, люди, українці вже вміють робити так, щоб влада почула їх. Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», зараз з нами наживо. Пане Олексій, вітаю, як нас чути? Вітаю вас. Чути не дуже добре, але кажіть, будь ласка, гучніше. Пане Олексію, вчора відбулися акції протесту. 1 та 2 жовтня відбулися акції протесту. Ось виміряли соціологи, що 41% людей ці акції не підтримує, 26% підтримує. Ваша думка щодо цих акцій і щодо цих даних? Моя думка, що активна частина суспільства має право захищати себе і свою державу. І це і робить. Те, що 41% не підтримує, це їхнє право. Ми живемо в демократичній країні. Слава Богу, кожен може вже висловити свою позицію. Вчора були тисячі, десятки тисяч людей в Києві, на Хрещатику, на Майдані Незалежності. І просто я думаю, що 41% розповідають, що це є партія війни. Це неправда. Немає жодної нормальної людини, яка хоче війну. Це все є партія миру, тільки не миру шляхом капітуляції. Бо ми розуміємо, що капітуляція буде означати насправді ще більшу війну. Наступне питання до вас, як до представника парламентського бюджетного комітету. У п'ятницю очікується розгляд державного бюджету, проєкту на 2020 рік. Як ви оцінюєте проєкт державного кошторису? Розцінюю його як дуже слабкий, як такий, який не відповідає передвиборчим обіцянкам «Слуги народу» і Зеленського. Жодного підвищення реального зарплат освітян, жодної підтримки селу. Взагалі, мені здається, що це перший раз за багато-багато років немає жодної програми щодо підтримки села. Натомість є про збільшення на Офіс Президента, на каральні органи. Ось це пріоритети, які ми бачимо, які подав уряд Гончарука. Чи ви готуєте якісь поправки? Чи будете ви готувати якісь поправки до другого читання бюджету? Ми готували, подавали правки щодо освіти, і щодо виконання липневої постанови уряду, наприклад, щодо тарифної сітки для освітян, яке просто уряд не відміняє, але не збирається виконувати. По підтримку села я подав правки. Побачимо, завтра бюджетний комітет буде розглядати всі ці правки. Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був з нами наживо з-під куполу Верховної Ради України. Пане Геннадію, щодо бюджету, цікава ваша думка. Он же говорит, Гончаренко, что підтримка села, да? Где село, а где Гончаренко? Это лишь бы говорить, там не заплатили осветянам. В целом же они не рассматривают, что по большому счету бюджет – это наследие бюджета Порошенко. Он не сильно отличается от того, что принимали в течение последних 4 лет при Порошенко и при Гройсмане. Это практически тот же самый бюджет с теми же самыми параметрами. Единственное, что очень серьезно бьют по социалке, начинают сокращать социалку. Но эта социалка часто служила кормом для олигархата, то есть людей, которые кормились с этой социалки. А также с помощью промышленности, что они там все понапридумали. С помощью селу это тоже будут кормиться те люди, которые за это зарабатывают деньги. Поэтому, когда так депутаты рассуждают, ты понимаешь, что, к сожалению, они и есть партия войны, потому что они заняли позицию Баба-Яга против. Что такое Баба-Яга? Она всегда против, она всегда в войне. И они всегда против. Теперь, что бы ни сделал Зеленский, то, что вчера отстаивал Порошенко, он просто на это плюет. Он же подписывал Минские соглашения. Даже министры западных стран сказали: подождите, а что это за поведение бывшего президента, который отказывается от своей собственной формулы Штайнмайера, которую он выпестывал и собирался ее то же самое вносить. Поэтому они партия войны, их так и надо называть. Они на сегодняшний день стоят за продолжение военных действий. И, к сожалению, их поведение не очень красиво с точки зрения политического процесса. Вы вчера говорили одно, сегодня говорите другое. Я там бы поверил, что ОПЖ сегодня наоборот присоединяется к Зеленскому, потому что это им выгодно, это формула Штайнмайера, это их формула Штайнмайера.
в какой-то степени пропутинская. И мы тоже говорим, да, это все пропутинское, пророссийское. Да, Украина получила военное поражение еще в 2014 году. Да, Порошенко на коленях подписал Минские соглашения. Да, это все продолжение того. Но это нельзя бесконечно тянуть. А давайте зараз послухаємо, що про проєкт державного кошторису сказала голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Бюджет, який внесений, неприпустимий, тому що він зберігає всі параметри бідності і приниження української нації, включаючи і тарифи, і скорочення субсидій, і прибрання залишків соціальних видатків, і збереження мінімальних, нижче мінімального прожиткового рівня пенсій і заробітних плат. Ну от про соціалку, власне, каже народна депутатка. Пане Максиме, а от ваша думка цікава щодо видатків, які плануються на нацоборону. Чи ви задоволені ними? Я хотів для початку сказати про те, що, на жаль, на бюджет більше сьогодні впливає політична гра, а не конструктив та якийсь раціональний підхід до цього питання. Що стосується, власне, оборони. Наскільки я знаю, то в цьому році, на наступний, точніше, хочуть закласти більше, ніж минулого разу. Ну, це логічно абсолютно, це того вимагає сьогоднішня ситуація в країні. І більше того, я б сказав, що ми повинні взагалі розставити для себе пріоритети стосовно бюджету, в тому числі, які для нас питання сьогодні пріоритетні. І, безумовно, першим буде це питання війни на Сході і оборони. І воно має стояти на першому місці. Але, на жаль, воно так само десь там в кінці хоче трохи збільшили бюджет в цьому році. На вашу думку, чи мали змогу більше виділити? Безумовно, мали. Безумовно, мали. Я ж знову ж таки кажу, що якщо підходити до цього питання раціонально, а не з точки зору політичних перегонів, ігрищ та всього іншого, то все це абсолютно реально. А от видатки, пільги якісь військових, вони зберігаються? Так, зберігаються. Була розмова про те, що хочуть там скоротити, хочуть когось прибрати, але насправді я не думаю, що сьогодні до цього питання дійдуть, адже це просто небезпечна вибухівка, яку самі собі закладають. Тому що під час війни в країні лишати пільг тих, хто захищає цю країну, це, мабуть, треба бути зовсім божевільним. Ну, а зараз давайте подивимося, як ставляться до політиків українці. КМІС провів опитування і прошу результати. Згідно дослідження Київського міжнародного інституту соціології, позитивне ставлення до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова скоротилось на 6% – з 33 до 27. До прем'єр-міністра Олексія Гончарука позитивно ставитися стало на 7% менше. Його показники впали з 17 до 10%. Рейтинг позитивного ставлення до президента Зеленського також скоротився з 73 до 66%. Таким чином, 7% респондентів перестали позитивно ставитись до очільника держави. На «Слузі народу» вже прокоментували цю новину. Давайте послухаємо, що сказав голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Для того, щоб бути більш коректним, треба буде дивитись в ретроспективі, тому що ці рейтинги показують одне, інші рейтинги показують трошки інші показники. Багато залежить від методу обрахунку, але з іншого боку завжди реформи вони впливають на рейтинг не позитивно. Ну, от бачимо, так, на 7-10% в середньому впав рейтинг. Це лише за місяць. Пане Геннадію, з чим це може бути пов'язано, на вашу думку? Есть формула, которую искал один ученый, он исследовал формулу успеха. Но он ее так и не нашел. А формула поражения, формула неуспеха он нашел. Это нравится всем. Они пытаются нравиться всем социальным группам. По большому счету, все равно президент должен занимать позицию и выглядеть все-таки направленным на определенные свершения. На сегодняшний день мы не знаем, невнятная позиция, куда мы движемся, что мы строим, а, соответственно, как мы действуем, в том числе это и по формуле Штайнмайера, в том числе и по бюджету, вообще какой службе мы служим. Ведь сейчас сошлись в Украине два интереса. Это решалы, условно говоря, там представленные в офисе президента Богданом, и, с другой стороны, лоббисты международных глобальных компаний. И вот между ними идет борьба. Где президент?
с лоббистами или с решалами. И на сегодняшний день, пока он это не выберет, то и так оно и будет падать рейтинг, потому что будет невнятная позиция президента, соответственно, и его слух народа. Максим, а ваша думка, от таке падіння 70% за місяць, це багато чи мало? По-перше, я думаю, що це абсолютно логічно і очікувано. Перше, що на це впливає, безумовно, це питання, яке стосується оборони, розведення військ, і воно прямо відображається зараз на падінні його рейтингу. По-друге, вони, скажімо так, в них закінчились легкі хайпові питання, так, і залишились лише складні, де треба займати реально якусь конкретну позицію. І тут в них і почались проблеми. Більше того, я впевнений, що ці рейтинги будуть падати і надалі, тому що люди, які голосували за президента, за новий парламент, вони знову ж таки голосували за всі ті обіцянки, які були почуті. Але чим далі, тим більше ми бачимо, що нічого з цього втілюватись в життя не буде. Тому, безумовно, і цей процес логічний і буде продовжуватись надалі. Ну, а тепер давайте подивимося, скільки українців схвалюють дії президенту, парламенту та Кабміну за результатами опитування того ж КМІСу. Згідно опитуванню КМІС, діяльність Верховної Ради схвалюють 53% опитуваних, не схвалюють 30%. Кабінет міністрів, на думку 51% опитуваних, проводить правильну діяльність, а 27% дії уряду не підтримують. 51% респондентів позитивно схвалює дії президента Зеленського, 27% опитуваних його дії не підтримують. Ну, ось такі цифри так чи інакше, але більшість все-таки підтримує дії влади. Ну, пока, да, пока еще оно не сместилось. Президент Зеленский очень симпатичный президент, как мужчина, как мальчик, как там, не знаю кто. Он нравится всем по-разному. Каждый, как в зеленый горшок, в него вкладывал свой смысл. Кто-то ждал понижения тарифа, кто-то ждал вывода войск, а кто-то ввода войск, неважно. Каждый наполнил своим смыслом. И теперь эти смыслы начинают оттуда убывать. Конечно, он еще будет какое-то время держаться, но падение все равно по графику, оно должно идти быстрее, чем было падение у Ющенко. И результатом будет очень быстрое падение рейтинга и всех слух народа, потому что и невнятные никакие. Прежде всего правительство просядет, и после этого сильно просядет президент, потому что он будет вляпываться все больше и большее количество скандалов, и невозможно. Люди в конце концов увидят, что он ни на что не влияет в стране. Ну, якщо говорити про тих, хто от вже не висловив підтримку діям влади, то хто от відвалився, скажімо так, от, Максима, ваша думка? Ви маєте на увазі всередині «Слуги народу»? Чи Ні, це люди, які не висловили підтримку за цей місяць владі, президенту. Та справа в тому, що ми ж знову-таки бачимо, що Зеленський все ж таки намагається особисту позицію не показувати, і в основному він це робить через там міністрів або ще когось, хто тестує на людях те, що йому треба буде транслювати, і який кінцевий результат. Відводить негатив, скажімо так. Так, безумовно, так і є. Справа в тому, що цей процес, як я вже казав, він розпочатий, падіння розпочато, і його президент, якщо і надалі так буде себе вести, то він цей процес не зупинить. І буде все більше тих, до кого дойде черга. Далі наступні будуть це ті, коли не відбудеться дійсно, коли не відбудеться зменшення там сплат, коли вони вже зачепили підприємців, там ФОПи та все інше. Тобто потрохи вони самі від себе відколюють такі великі соціальні групи, які стають на інший бік. І цей процес, чим більше вони питань будуть підіймати, тим швидше він буде йти. Ну, якщо говорити про спроби втримати цей рейтинг, чи будуть вони і за рахунок чого може влада спробувати рейтинг цей отримати, Геннадій Вашингтон? Дело в том, что у президента цуцванг, потому что он не может, потому что нет его людей. Мы сегодня какие группы не рассматриваем? Правительство. Правительство все Сороса, Пинчука, который работает на глобальном
глобалистов. Оно сохранило, то есть оно это все свежие лица, которые всегда работали с правительством, в том числе и Порошенко. Дальше мы смотрим, МВД явно не работает на Зеленского, работает что-то там на себя. И мы какую сферу не возьмем, мы видим, что нет людей президента. Потому что когда президент пришел с 95-м кварталом, это весь его кадровый потенциал. Это люди, так сказать, пишущие сценарии, там, осветители, то есть они просто закончились. И поэтому у президента нет своих людей, а те люди, которые вошли в парламент, слуги народов, они тоже не люди президента, потому что они использовали президента, чтобы вскочить в парламент, записавшись в этот. Поэтому он его все использует и выплюнут. И поэтому у президента обречен на падение рейтинга, ще раз повторю, потому что он не влияет на кадровую политику государства. Максиме, на вашу думку, чи будуть спроби утримати рейтинг? Ну, спроби, безумовно, будуть, але наскільки це буде результативно, важко сказати. Справа в тому, що взагалі єдина можливість для нього хоч якось триматись, це дійсно зайняти якусь чітку, та не якусь, а абсолютно чітку проукраїнську позицію у всіх питаннях і обирати українські формули для вирішення проблем в Україні. Ось це єдиний шлях для того, щоб він залишився та утримався. Адже вони свого часу показали такий феномен, так, зі своїм результатом, коли зайшли. Зараз ми можемо побачити ще один феномен з падінням тих результатів. Ну, а чи взагалі можна це назвати феноменом? Коротко, будь ласка, ваше. Ну, Порошенко выбрал проукраинскую позицию, закончил с результатом, сколько там, 15%, 24%. Поэтому не думаю, что эта позиция Але ж він вибрав риторику проукраїнську, а не позицію. Це різні да, речі. но он убеждал, что он самый проукраинский из проукраинских патриотов. Дякую. Результат падения. Дякую нашим гостям. Максим Жорін та Геннадій Балашов були гостями нашої студії на цю годину. Далі ефір телеканалу АТР продовжить випуск новин «Заман». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете передивлятися на нашому ютуб-каналі АТР. Там ми запустили онлайн-трансляцію, тому підписуйтеся на оновлення. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами лише на 20 хвилин. Скоро повернуся до цієї студії. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Как началось второе правление Менглигерая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Менглигерай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 октября, в 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Менглигерай. Хан-реформатор. Часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Қырымда нам қазанған артист, Sanat için can küldereydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan. Baksaray bizimdir de çevreçete yüzümüdür. Ah seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Baksaray bizimdir de çevreçete yüzümüdür. Ah sana sevdirin iki kara gözünüdür. Українська музика багата на колоритні пісні. Знайомство з унікальним гуртом «Сонячна машина», учасники якого є авторами, виконавцями та мультиінструменталістами. Все це ви побачите в ефірі Джангле Студіо на телеканалі АТР вже цієї неділі о 19:30. Yemek isterken tarlalar erekler erekler. Layık görsen men yanımda kalayım kalayım.
Мераметлек ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кете ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еш бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеге азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисын оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшыты да ярдым етейік, айшыты да ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Мелиайып, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, арадығым, хайметтім, ефтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бы өзімізні жойджамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, олыр бізде, әм келечек қызметтім. Enfes, Qırım Tatar qavesi. Жовтня 2063-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас. Зустріч російських колаборантів з анексованого Криму із Реджепом Таїпом Ердоганом на стосунки України та Туреччини не вплине і на співпраці нашої держави з НАТО не позначиться. Таку думку висловив віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба. Каже, Україна та Туреччина є і залишатимуться партнерами. Минулого тижня росіяни на конференцію до Стамбулу відрядили двох так званих депутатів від анексованого Криму – Руслана Бальбека і Наталю Поклонську. Обидвоє безпосередньо причетні до окупації українського півострова, заборони Меджлісу, арештів та переслідувань кримських татар. Цю зустріч Дмитро Кулеба назвав негативним явищем. Те, що сталося, що є негативним явищем саме по собі, але це не матиме далекосяжних наслідків, особливо в частині НАТО. Я поясню чому, тому що Туреччина і Україна є природними партнерами в Чорному морі. Відповідно, я переконаний, що на північно-атлантичному треку у нас з Туреччиною продовжуватиметься ефективне співробітництво, вони нічого не блокуватимуть. Не блокують зараз. І не блокують зараз, не блокують, ні. Голова Меджлісу Рефат Чубаров вважає, що зустріч президента Туреччини і незаконно обраних в Криму депутатів Держдуми – це чергова провокація Кремля. Там вкотре показали, що ігнорують позицію міжнародної спільноти. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму.
Раніше турецькі можновладці ніколи не приймали на офіційному рівні представників окупантів із анексованого Криму. А сам Реджеп Таїп Ердоган не раз заявляв, що ніколи не визнає російську анексію. Українське МЗС вже направило ноту протесту Туреччині і викликало для пояснень турецького посла. Про інші події у світі дивіться далі. Демографічну картину в Криму Росія змінює навмисно. Це уперше офіційно визнали в Організації Об'єднаних Націй. Москва робить все, аби якомога більше росіян з материкової Росії переїхали на окупований півострів. Таких вже більше 140 тисяч. При цьому влаштовує переслідування корінного народу кримських татар, а також українців, що не згодні з окупацією. Таким чином Кремль порушує Женевські конвенції, йдеться в доповіді генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. В документі чітко зазначено, Росія – це держава-окупант, яка не виконує міжнародні зобов'язання. Населити ж півострів росіянами намагається, щоб створити додаткові перешкоди для подальшої деокупації. Зупинити Туреччину спробують санкціями. Економічні обмеження запроваджують Сполучені Штати у відповідь на військову операцію в Сирії. Дональд Трамп підписав указ, що передбачає санкції проти турецьких міністерств оборони і енергетики, очільників цих відомств та глави МВС. На додачу пригрозив підвищити мита на турецькі товари та припинити будь-які торговельні перемови. Тиждень тому Анкара пішла в наступ. За словами президента Ердогана, хочуть очистити північ Сирії від місцевих курдів, яких вважають терористами, і створити там зону безпеки для біженців. Раніше курди воювали разом з американськими солдатами проти бойовиків угруповання «Ісламська держава». Та якраз перед початком військової операції Туреччини Штати вивели свої війська з півночі Сирії. За час турецького наступу загинуло десятки цивільних, і нині вперше у відповідь з Сирії обстріляли з мінометів турецький район Кизилтепе. Антитурецькі протести охопили Європу. З вимогою зупинити військову операцію в Сирії люди виходять на вулиці, зокрема у Франції та Німеччині. Поміж них чимало місцевих курдів. В німецькому містечку Герне учасники протесту громили турецькі кафе і магазини. Постраждали 5 людей, поміж них 1 поліцейський. Сутички спалахнули, коли власник одного з кіосків показав демонстрантам образливі жести. Натовп після цього було вже не зупинити. Людей не зміг втихомирити навіть організатор мітингу. Він теж травмувався. Акцію влаштували, не погодивши її з місцевою владою. Анна Макаренко, Заман, АТР. По 14 років колонії суворого режиму Верховний суд Росії залишив у силі вирок 2 фігурантам так званої справи українських диверсантів – кримчанам Володимиру Дудці і Олексію Бессарабову. Чоловіків разом з Дмитром Штибліковим затримали ФСБівці у листопаді 2016 року. Їх звинуватили у підготовці диверсії на військових об'єктах в окупованому Криму. А в квітні цього року окупаційний Севастопольський міськсуд засудив Бессарабова і Дудку до 14 років колонії суворого режиму. Дмитра Штиблікова, нагадаю, до 5 років ув'язнення і штрафу у 200 тисяч рублів. Зараз Володимир Дудка та Олексій Бессарабов перебувають у московському СІЗО. Понад місяць на лікарняному ліжку і кілька операцій. Колишнього політбранця Едема Бекірова виписали з лікарні Феофанія. Там він відновлювався після російського полону. Медики кажуть, процес реабілітації довгий і складний, тож на Бекірова чекає наступний етап лікування в Інституті ортопедії і травматології. У Феофанії колишнього політбранця зустрічали рідні і друзі. Настрій, ви знаєте, такий, що далі, щоб про Крим чули, що деокупація ще один крок до деокупації Криму пройшов. Чим більше ми будемо говорити про це, питання Криму піднімати на першу ланку і пройде деокупація Криму. Настрій у Едема багато що зроблено за цей місяць і ще 14 днів, багато що зробили. Дуже вдячні всім лікарям, всьому медичному персоналу. Ви знаєте, провели 2 операції. Планы такие, что еще на сегодняшний день 86 человек политзаключенных остались там. Будем все, что есть, знания, опыт, силы, возможности. На всех площадках будем пробивать, чтобы помочь, чтобы эти ребята тоже вернулись в свои семьи. Они незаслуженно сидят. Чтобы они вернулись в свои семьи, к своим детям, могли воспитывать настоящих патриотов крымско-татарского народа.
Нагадаю, тяжкохворого Едема Бекірова окупанти затримали на адмінмежі з Кримом торік 12 грудня. Чоловік – інвалід першої групи, він хворіє на цукровий діабет і в нього ампутована нога. Попри це, окупанти закидали йому зберігання і перевезення вибухонебезпечних речовин та патронів і 9 місяців утримували його в СІЗО. 87 капканів у середмісті Києва на Софійській площі столиці зробили тимчасову інсталяцію на підтримку бранців Кремля. Кожен капкан – символ російської пастки і має напис «Зроблено в Кремлі». Так, активісти привертають увагу до майже сотні українських політичних в'язнів, переважно кримських татар, які нині перебувають за ґратами російських тюрем. Київ став 11-тим містом цієї акції. До цього їх проводили у Маріуполі, Львові, Харкові, Чернівцях та інших містах. Цього разу до акції долучилися і родичі кримських татар, незаконно загратованих на півострові. Мой сын был неравнодушен к беде своего народа и посещал обыски. Он снимал прямые эфиры. У нас в Крыму за вот эту активную позицию идут репрессии. Репрессии за инакомыслие, репрессии за непрогибаемую волю, репрессии за свою гражданскую позицию. Естественно, мы слышали, что подали списки всех на всех. И надеемся, что наши дети скоро выйдут на волю. Нельзя идти на какие-то политические уступки Путину вместо для освобождения наших пленных, потому что он в любой момент наберет еще 100 пленных в Крыму, как бы там у него в заложниках целый народ, крымские татары, и он в любой момент может набрать сколько угодно, 200-300 человек. Поэтому нужно хорошо понимать, бороться за наших ребят. Путину доверять нельзя. С Путиным договариваться нельзя. Вы должны это понять. Путина надо переиграть, Путина надо дожать, Путина надо победить в конце концов. И только тогда решится вопрос в целом. Вернуться к территории Украины, восстановится ее территориальная целостность, восстановятся границы, вернутся все политзаключенные. Театралізований перформанс про тортури в Криму показали у Празі. Кримська режисерка, яка після окупації залишила півострів, Галина Джикаєва спільно зі столичними драматургами привезли до чеської столиці виставу під назвою «Трава пробиває землю». Театралізоване дійство розповідає про репресії проти кримських татар і українців, які не припиняються із перших днів російської окупації Криму. Вы даете нам силы и смелость. Но порой в нас закипає говорити хорошо. Автентичний ракушняк, з якого кримські татари будували свої будинки, коли повертались з депортації, привезений спеціально з окупованого Криму. Жовтий та блакитний пісок, що символізують Кримський берег та море, приладдя для тортур. Все це використовується у перформансі «Трава пробиває землю». Ми зробили такий сучасний перформанс, в якому залучений театр тіла і сучасні аудіотехнології. І тому основний меседж саме цього до нас, того, що ми сюди приїхали, це щоб Європа не забувала про те, що є агресор, який з'їв Крим, може з'їсти Україну і прийде до них. В основі проєкту лежить сучасна кримсько-татарська поезія, звіт правозахисних організацій «Кримсос» та «Amnesty International» про тортури і порушення прав людини в Криму та доповідь управління Верховного комісара ООН з прав людини. Подружжя Ден та Яна Гумені розказали, що насправді цей недовгий перформанс дуже виснажує, як фізично, так і морально. Для кримсько-татарського народу дуже властиво це мирний спротив, а для мене ні. Тому достойно та мирно приймати насилля, так, щоб не завдати болю своєму народу, для мене майже неможливо. Це дуже важко кожного разу переступати і, скажімо так, вчиняти насилля. Я не розумію, як люди роблять кожен день. У
перформансі лунають вірші кримсько-татарських поетес Яре Кокче і Аліє Канджалієвої. Привести проект до Праги допомогли Посольство України у Чехії та правозахисна організація «Людина у біді». Ця вистава мабуть, про спогади, про ті відчуття, які мають кримські татари, які втратили Крим. Бо я Крим дуже люблю, але я там не народився. А люди, які там народилися, для яких це єдина батьківщина, мабуть, нам дуже важко зрозуміти їхні емоції, коли втрачаєш батьківщину. Кримський перформанс відбувся у рамках фестивалю демократії у Празі. Його ініціатори запевняють, залюбки приймуть запрошення і від інших європейських міст, де розкажуть про тортури та реальне відношення загарбників до українських патріотів в окупованому Криму. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний з Праги. Для Заман. АТР. Блискавичне викрадення. Всього 32 секунди знадобилося зловмиснику, щоб поцупити гравюру Сальвадора Далі. Така коштує $20 000. Жирафа, що палає. Злодій виніс просто з-під носа працівників галереї у Сан-Франциско. У цей час там була виставка іспанських сюрреалістів, а Далі поставили у вітрині, щоб привернути увагу відвідувачів. Натомість привабили крадія. Він спокійнісінько зайшов усередину, зняв полотно з мольберта і пішов геть. І все це за якихось півхвилини. Разом з картиною зникли карабіни і трос, якими її прикріпили до мольберта. Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 19-й. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. І підписуйтесь, щоб зменшити шанси Роскомнагляду блокувати нас у Ютубі. До зустрічі! Как началось второе правление Менгли-Гирая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Менгли-Гирай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 19 октября, в 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Kırım'da nam kazangan artist, Sanat için can kuyudeleriyle. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okulda. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan. Bakış saray bizimdir de çevreçete yüzümüdür. Akı seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bakış saray bizimdir de çevreçete yüzümüdür. Akı sana sevdirin iki kara gözünüdür. Українська музика багата на колоритні пісні. Знайомство з унікальним гуртом «Сонячна машина», учасники якого є авторами, виконавцями та мультиінструменталістами. Все це ви побачите в ефірі Джанго Студіо на телеканалі АТР вже цієї неділі о 19:30. Yemek isterken tarlalar erekler erekler. Layık görsen men yanımda kalayım kalayım. Yemek isterken tarlalar erekler erekler. Layık görsen men yanımda kalayım kalayım. Инсаниет
мераметлик ве ачык юрек бүгүнкү жашайышыбызда эң керекле, ләкин кет-кете эң раз келген табият чизгисидир. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар эч бир шейге бакмадан дайыма ярдымга келмеге азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың уларны, сон волонтерлар айталар ма, айшетада ярдым етейік, айшетада ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ол ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Нелайт, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, аратығым, хайметтім, ифтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, о қадар яқшы. Да, не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, олыр бізде, әм келечек қызметтім. В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР. Ефір «АТР» триває. У студії Катерина Вишневська. Найближчу годину говоритимемо наживо про найцікавіше і найактуальніше. Залишайтеся з АТР, бо нам є про що розповісти. Верховна Рада виходить із турборежиму і знов ділитиме гроші. Спікер розповів, коли ухвалять держбюджет. До парламенту викликали міністра оборони та очільника МЗС. Депутати питатимуть, на які поступки піде Україна для завершення війни. Рейтинг президента, голови ради та очільника уряду падає. Оприлюднено свіжу соціологію. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами до 18 години задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю нашого гостя Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. Добрий вечір. Доброго вечора. А Мілена Медій, наша кореспондентка, яка від самого ранку слідкує за роботою Верховної Ради України, зараз з нами наживо з парламенту. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається під куполом? Салям алейкум, Катерино. Отже, хто б міг подумати, що вихід з турборежиму призведе до того, що о 17-й годині ми не матимемо в Верховній Раді жодного прийнятого законопроекту. Вже більше години Ірина Венедиктова, голова комітету з питань правової політики, стоїть на трибуні і відстоює законопроект про суддівську реформу, де мається на увазі, що хочуть зменшити кількість суддів в Верховному суді з 200 до 100. Дуже багато правок, 330 усього, а наразі депутати дійшли лише до половини. І це враховуючи те, що в ранковому засіданні саме цей законопроект і лише його сьогодні обговорювали.
Тож депутати наразі вже їхня увага розсіялася, деякі розмовляють по телефону, дехто ходить, отже, розмовляють один з одним. Тобто вони наразі точно не сконцентровані. Я в цьому можу запевнити. В опозиційній платформі «За життя», що стосується цього законопроекту, то вважають, що таким чином хочуть узурпувати суддівську гілку влади. Попереду ще на порядку денному 7 законопроєктів, у тому числі позбавлення грошової премії депутатів, які пропускають засідання Верховної Ради чи комітетів, а також зміни чекають на податковий кодекс і щодо військового обов'язку та військової служби. Однак, чи дійдуть взагалі до цих законопроєктів, наразі невідомо, тож я залишаюся тут та пильную за цим. До речі, також чекаємо ми все ж таки на міністра оборони та керівника Генштабу, адже знову закликали їх прийти, але поки що нікого не видно. Катерино. Дякую. Мілена Медій, наша кореспондентка, була наживо з-під куполу Верховної Ради України. От бачимо, розсіялася там увага депутатів. Мабуть, дивилися футбол вчора народні депутати України. Ви, до речі, дивилися матч? Безумовно дивився і безумовно вважаю, що кращого закінчення і кращого подарунку і нашим захисникам, і, власне, всім українцям годі було й очікувати. Тому я для себе це взагалі визначив, як, знаєте, таке подвійне державне свято. І, беззаперечно, я вболівав, як і всі ми, і щиро вітаю нашу збірну. Хлопці, ви найкращі. Так, ну повернемося до подій в Верховній Раді України. Одна з найголовніших новин сьогодні звідти – це припинення турборежиму. От, власне, бачимо наживо, жодного законопроекту на 5-ту вечора нема ухваленого. От на вашу думку, яке майбутнє Верховної Ради України без турборежиму? Ну, ви знаєте, справа в тому, що ми перебуваємо в об'єктивній реальності і, беззаперечно, сьогодні слід очікувати більш виваженого підходу до розгляду всіх законопроєктів, які виносяться у сесійну залу. Я не вважаю це, знаєте, чимось екстраординарним. Навпаки, я вважаю, що це абсолютно нормальна робота Верховної Ради, коли до кожного законопроєкту потрібно приходити досить прискіпливо, особливо коли мова йде про достатньо серйозні речі, які сьогодні пропонуються і, зрештою, очікуються як прийняті закони, які повинен бути виконувати кожен громадянин. Тому час покаже, побачимо, чим закінчиться сьогоднішній день, власне, і сесійний тиждень. Я можу побажати тільки, знаєте, раціонального, виваженого підходу до будь-якого законопроекту з урахуванням виключно інтересів України і українського народу. Ну, до речі, наша кореспондентка сказала, що знову викликали до Верховної Ради очільника і Міноборони, і Генштабу, і також міністр оборони та міністр закордонних справ мають виступити у Верховній Раді у п'ятницю. Давайте зараз послухаємо співголову фракції «Європейська солідарність» Ірину Геращенко, яка закликала владу дослухатися до голосу протестуючих на акції «Ні капітуляції». Цей день в багатьох містах України пройшли мирні акції протесту і народилася навіть така нова патріотична кричалка «Слава нації, ні капітуляції», яка показала червоні лінії не тільки для всіх інституцій влади в Україні, а й для наших закордонних партнерів щодо того, що Україна залишається відданою політико-дипломатичному шляху врегулювання війни на Донбасі, російської агресії на Донбасі, Мінським угодам, але це не має нічого спільного з капітуляцією. І Україна надто дорого платить за нашу незалежність, за відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Тому на першому плані завжди для України буде стояти питання безпеки. А під час Погоджувальної ради сьогодні виступив і голова фракції «Голос» Сергій Рахманін. Він заявив, що протести по всій країні вказують владі на її легковажність у питанні деокупації. І останні соціологічні опитування і акції, які пройшли в різних містах України, я думаю, що вони, в принципі, дещо охолодили легковажність тих, хто думав, що розв'язання такої складної, чутливої, важливої теми, як деокупація і реінтеграція тимчасово окупованих територій – це дуже проста і легка тема. Це дуже складна, дуже важлива, і мені би дуже хотілося, і всі колеги це, власне, підтримують, щоб парламент грав не останню роль у цьому процесі.
Ось такі думки лунали сьогодні у Верховній Раді України. От щодо візиту очільників МЗС та Міноборони у п'ятницю у рамках «Години запитань до уряду» мають відбутися їхні виступи. На вашу думку, що вони можуть і що вони мають там сказати? Я думаю, що це абсолютно нормальний процес, коли міністри відповідають на запитання народних депутатів. В будь-якій цивілізованій країні так і має бути. Тобто має бути знята напруга, якщо вона є в суспільстві, мають бути отримані відповіді на ті чи інші запитання. І нічого, знову ж, такого надзвичайного в цьому немає. Я сподіваюся, що прийдуть і міністр оборони, і очільник Генерального штабу, і ті відповідальні особи, і міністр закордонних справ, які повинні дати відповіді на ті запитання, які сьогодні існують. І ми все це почуємо і будемо робити висновки. Зрештою, до всього потрібно підходити з холодним розумом, тому що, знаєте, гарячкування, суєта, вони народжують паніку. А відсутність інформації народжує домисли. Тому чим більше є спілкування і зворотня реакція, тим падає градус накала. І в тому, що і люди вийшли на масові заходи, на масові акції, на мирні протести. Я особисто і Міністерство внутрішніх справ не вбачає нічого надзвичайного. Це нормальний процес, це конституційне право будь-якого громадянина вказувати, в тому числі владі, на свої перестороги. Це ми трошечки згодом поговоримо. Так, а давайте зараз до суті, власне, повернемося цієї ситуації і послухаємо народного депутата від «Слуги народу» Василя Мокана, який в ефірі АТР розповів, чи підтримує сценарій розведення військ. Ви особисто вважаєте, що зараз на часі здійснення розведення військ? Я особисто вважаю, що якщо це є дзеркальні кроки, які дадуть можливість забезпечити стале припинення і сталий режим тиші і припинення обстрілів, то я вважаю, що такий сценарій варто розглядати, але також у мене є низка застережень, тобто я також хочу почути від, в першу чергу, міністра оборони чіткі відповіді, які сценарії розробляються на випадок порушення з боку окупантів цих домовленостей. Що ми будемо робити у випадку, якщо, наприклад, протягом 7 днів не буде все-таки забезпечений режим тиші. Тобто питань тут залишається дуже багато. Власне, ось така думка народного депутата. Пане Зоряне, до вас теж саме питання. Чи ви підтримуєте, чи не підтримуєте розведення військ? Ви знаєте, от дивіться, що потрібно сьогодні розуміти. Знаєте, мені дуже легко відповідати на це питання, тому що я протягом 5 років кричав звідусіль, і ми чітко висловлювали свою позицію щодо недопущення тих чи інших кроків в боротьбі з російським агресором. Моя позиція відносно них взагалі є дуже радикальною. Я виступаю за введення жорсткого візового режиму, за повне припинення транспортного сполучення до тих пір, поки їх брудний чобіт перебуває на святій українській землі і в окупованому Криму. Але потрібно розуміти, що все, що сьогодні відбувається, це наслідки тих домовленостей і тих підписаних угод, які були здійснені колишнім керівництвом держави. Тому навколо цього не варто маніпулювати. Це перше. Друге, поки що не йде мова ні про ніяке розведення. Ми обговорюємо, скажімо, один з ймовірних сценаріїв, який за тих чи інших умов може здійснюватись. Це питання надто тонке, і воно лежить в площині вирішення глобального конфлікту з урахуванням і допомогою, і, сподіваюся, з жорсткою позицією наших міжнародних партнерів, які б допомогли встановити мир, взяти повний контроль над окупованою частиною
Луганської і Донецької області. До речі, тут постійно потрібно говорити і про Крим, і це була величезна помилка Порошенка, що в контексті цих домовленостей не згадувався анексований Крим. І тоді, коли буде принаймні ясність в цих питаннях, то тоді можна буде робити висновки. Але сигнали посилати необхідно. І, безумовно, ні про яку капітуляцію не може бути ніякої розмови. І коли ми говоримо знову ж про розведення, то я вам відповідаю дуже чітко. Про яке розведення може йти мова, коли сьогодні вночі був здійснений обстріл Золотого і Петрівського з боку російсько-терористичних військ? Ну, про що ми говоримо? Це зрозуміло, але якщо буде витримано оцю умову, що 7 днів має бути тиша, і вона буде, як тоді? Ну, чекайте, давайте спочатку побачимо, чи буде витримана ця тиша, чи ні. Я взагалі не вірю Російській імперії. Ви знаєте, я дуже чітко відреагував, я завжди нагадую слова Бісмарка, зараз їх уже всі пригадують, так, що будь-який договір, укладений з Росією, не вартий того папірця, на якому підписаний. І тому тут, безперечно, керівництво держави повинно підходити дуже виважено до прийняття тих чи інших рішень, тому що мова йде про безпеку, мова йде про державний суверенітет. І беззаперечно це речі, які сьогодні турбують, хвилюють суспільство, і саме тому, власне, люди про це говорять. Нічого страшного в цьому нема. Але я просто закінчу одним реченням. Давайте нагнітати і, так би мовити, надмірно цю ситуацію розкачувати теж не потрібно, бо наразі немає ніяких рішень, немає ніяких уже ключових речей, які б дали можливість нам вважати, що буде здійснено саме так. От Юрій Табах, капітан першого рангу ВМС США, зараз з нами наживо. Долучаємо його до нашої розмови. Пане Юрію, вітаю. Як нас чути? Добрий вечір, Україна. А щодо розведення сил, про яке зараз так багато говориться? Я по-українськи, я по-русски не понимаю. Добре. Что касается разведения сил, разведения войск, как вы это расцениваете? Вы за или против? Я не за и не против, так как я не украинец, это ваше дело, как вы и зачем вы это будете делать. Я просто могу единственное, что сказать, что разведение войск это не простая операция, она не происходит за один день или за месяц. Это много переговоров, это часто надо обсуждать, что последует после одного другого. Я не совсем понимаю, какие войска у вас будут разводиться, потому что, насколько я знаю, россияне говорят, что их там нет. Поэтому вы разводите войска чьи? Но я могу сказать еще из своего... Мне очень сложно говорить, потому что я слышу свое эхо. И я знаю из своего опыта, что когда я служил в войсках ООН в Абхазии, то тоже там развели войска абхазские и грузинские, и отвели орудия какого-то калибра, большого калибра, и сняли затворы с них, чтобы из них стрелять нельзя было. Но в какой-то момент почему-то через несколько дней у абхазских войск оказались все затворы обратно. Конечно, за затворами следила российская армия. И они были все и грузинской стороной, и абхазской стороной были сданы россиянам. Но у абхазов каким-то образом они появились. Через несколько дней абхазы стали обстреливать грузин из крупнокалиберных орудий. Поэтому, конечно, при всем этом надо учитывать, с кем вы имеете дело, кто ваш партнер в этой операции. Спасибо большое. Дякую, Юрій Табах, капітан першого рангу ВМС США, був з нами наживо. А ми повернемося до теми, яку вже трошечки зачепали. В столиці вкотре відбулися акції протесту. І щодо акцій, які ще були на початку жовтня, Київський міжнародний інститут соціології провів опитування. І давайте зараз подивимося, як до них ставляться українці.
Акції протесту 1 та 2 жовтня проти плану президента по завершенню конфлікту на сході країни, згідно опитуванню КМІС, підтримують 26%, не підтримують 41% опитуваних. Мало розуміються у вимогах мітингарів 22%. 10% опитуваних взагалі нічого не чули про протести. Ось такі результати. І от виходячи з цих даних, чи можна говорити про те, що є протестні настрої в Україні сьогодні? В протестних настроях немає взагалі нічого крамольного. Ну, вони є, були і будуть. І так ми не говоримо, що це крамольно чи ні. Ще раз, ну, звичайно, ну, якщо люди виходять на вулиці, то звичайно, що є протестні настрої. Ну, що ж в цьому поганого? Розумієте, ми живемо в демократичній країні і, на моє глибоке переконання, будь-який мирний протест, якщо він дає сигнали владі, повинен бути почутий. Я переконаний, що цей мирний протест, який відбувається протягом останніх тижнів, також почутий. Наша справа, як Міністерства внутрішніх справ і наших підрозділів, які, дякувати Господу Богу, за керівництва Арсена Авакова витримують, власне, те і показують, за що ми стільки років боролися, повну деполітизацію правоохоронної системи, яка входить в систему Міністерства внутрішніх справ. Наша справа – це захищати права і свободи мирних громадян. І ми це право будемо неухильно захищати, звичайно, там, де не перейдені якісь критерії і ті кордони, які порушують закони України. Тому і попередні всі акції, і вчора ви бачили, що, на мій погляд, пройшло все так, як має бути в цивілізованій державі. Нам можуть позаздрити сьогодні не одна європейська країна. Ви подивіться, що там відбувається. Да? Зокрема, зараз і можете Барселону там згадати і так далі. Я вже мовчу про Гонконг. Ось. І таких прикладів море. Але я тішуся з того, що в Україні справді народилося громадянське суспільство, яке не тільки може давати ті чи інші сигнали, але яке і шанує інституції держави. І це, напевно, дуже важливо сьогодні з огляду на те, що відбувається. Я дай Бог, щоб так і було і надалі, і щоб ці червоні лінії не були перейдені. І тому ми вчора навіть подякували організаторам, це щиро, і учасникам цих заходів, бо все ж таки вчора було свято. Знаєте, я б не хотів, щоб ми говорили, що це був виключно суцільний протест. Все ж таки це було таке поєднання певних вимог, і це нормально. І все ж таки вчора був наш святий День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і День захисника України. Тому це нормальний процес. Я ще раз наголошую на тому, що ми право на мирний протест будемо неухильно захищати. І я бачу, що нинішнє керівництво держави також ставиться до цього абсолютно адекватно і з розумінням, і жодних протиріч в цьому не виникає. Ну, окрім того, що КМІС вимірював ставлення до акцій протесту, також провели соціологи опитування, як ставляться українці до політиків. І давайте подивимося на результати. Згідно дослідження Київського міжнародного інституту соціології, позитивне ставлення до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова скоротилось на 6% – з 33 до 27. До прем'єр-міністра Олексія Гончарука позитивно ставитися стало на 7% менше. Його показники впали з 17 до 10%. Рейтинг позитивного ставлення до президента Зеленського також скоротився – з 73 до 66%. Таким чином, 7% респондентів перестали позитивно ставитись до очільника держави. А у «Слузі народу» вже прокоментували таке падіння рейтингу влади. Давайте послухаємо голову Верховної Ради Дмитра Разумкова. Для того, щоб бути більш коректним, треба буде дивитись в ретроспективі, тому що ці рейтинги показують одне, інші рейтинги показують трошки інші показники. Багато залежить від методу обрахунку, але з іншого боку завжди реформи вони впливають на рейтинг не позитивно. Ну,
от як бачимо, більшість все ще підтримує дії влади, так, але от за місяць 7-10% в середньому довіри втратили. А на вашу думку, з чим це може бути пов'язано? Ви знаєте, будь-яка влада раніше чи пізніше втрачає в рейтингу. Це нормальний процес. І це взагалі практика, насправді, будь-якої цивілізованої країни. Це тільки, знаєте, в імперській Росії, де люди абсолютно зазомбовані і, на превеликий жаль, перебувають в такому стані анабіозу під пресингом цієї рашистсько-імперської пропаганди. Можуть там бути ті цифри, які нам показують, репрезентують час від часу, але і то там зараз я бачу, що і у них там достатньо серйозно похитнулося. Тому це процес. І ми можемо згадати, і як різко падали рейтинги і колишнього президента, і прем'єрів. Ну, всі наші президенти з часом втрачали рейтинг. Так, тому що коли особливо йде мова про започаткування реформ, то з цим це завжди складно далі. Я завжди згадую Лешка Бельцеровича, коли почалися, ну, ви знаєте, це великий реформатор, сьогодні він гуру. Значить, взагалі реформаторства європейського, і безумовно саме завдяки йому було піднято економіку і соціальний розвиток, соціально-економічний розвиток Польщі, яка, до речі, нещодавно, ви знаєте, отримує зараз безвіз із навіть Сполученими Штатами Америки. І ним колись дітей там лякали. Тобто, але він вийшов і сказав: шановні, якщо ви хочете жити нормально, ми на 5-7 років затягуємо пояси, і від цього нікуди не дінемося. І те саме відбувалося протягом 5-7 років, поки вони все це не перемололи. Тому тут залежить від того, які реформи будуть впроваджуватися, який саме стан економіки і стан соціально-економічного розвитку нам будуть обіцяти і гарантувати у разі тих чи інших реформ нинішнього уряду. Я хотів би вірити, щоб все було добре. Зрештою, я хочу сказати, що і за минулих 5 років Україна зробила просто колосальний прорив в бік все ж таки такої європейськості і цивілізованості. Реформ було здійснено достатньо багато, які і сьогодні дають результати. Давайте зараз подивимося, скільки українців підтримують дії президента і парламенту, і Кабінету міністрів. Згідно опитуванню КМІС, діяльність Верховної Ради схвалюють 53% опитуваних, не схвалюють 30%. Кабінет міністрів, на думку 51% опитуваних, проводить правильну діяльність, а 27% дії уряду не підтримують. 51% респондентів позитивно схвалює дії президента Зеленського, 27% опитуваних його дії не підтримують. Ну, ви знаєте, якщо почнуть серйозні реформи, це дуже непоганий показник насправді. Насправді так, він мене навіть так і трошки дивує, і навіть обнадіює. Але, знаєте, я в цих речах залишаюся завжди поміркованим оптимістом, тому що як людина з певним досвідом розумію, що якщо почнуться серйозні реформаторські речі, то вони певною мірою можуть болісно вдаряти по громадянам на першому етапі. Це, до речі, потрібно обов'язково говорити і доносити, і попереджати, і готувати, якщо це. Але, зрештою, будь-яка реформа, вона дає результат не відразу. Тобто це кілька років потрібно, щоб був встановлений статус-кво. Дай Боже, щоб все відбувалося в кращу сторону. Я, принаймні, на це дуже сподіваюся. Ну, а те, що залежить від Міністерства внутрішніх справ, безумовно, ми будемо забезпечувати на максимумі. Ну, якщо говорити про оце просідання, яке от зараз соціологія зафіксувала, то, на вашу думку, хто ці люди, які не висловили тепер же через місяць такої довіри, яка була раніше до президента? Мені важко сказати. Ви знаєте, це ж лежить в площині сприйняття кожної людини. Ну, грубо кажучи, твою точку зору може поміняти одне слово або одна фраза когось із очільників держави,
держави або з його оточення. І в цьому контексті якраз дуже важливо, щоб і президент, і ті, хто його оточують, все ж таки чітко усвідомлювали, наскільки важлива і потрібна сьогодні комунікація з суспільством, наскільки потрібно відповідати на ті виклики, які і існують в державі. І що сьогодні, коли Україна перебуває в стані війни з російським агресором, коли ми практично кожного дня втрачаємо своїх воїнів-героїв, коли 14 тисяч безневинно загиблих українських громадян і наших захисників поклали свої голови за збереження української держави, ці речі стоять на першому плані, власне, як і безпекова компонента, про яку ми з вами сьогодні вже говорили. Тому потрібно робити висновки і все ж таки йти на зустріч. До речі, я споглядаю, що сьогодні цей зворотній зв'язок покращується, і це мене обнадіює. Я б хотів, щоб так було і надалі. Ну, якщо знову ж таки повертатися до рейтингів і їх втримання, от чи буде намагатися, на вашу думку, президент, влада втримати такі високі рейтинги, адже дійсно безпрецедентні цифри ми бачили? Я точно не президент і не маю, скажімо так, стосунку до команди президента і там до його політичної сили. Я представляю Міністерство внутрішніх справ України і пишаюся тим, що працюю в команді найефективнішого міністра за всю історію незалежності Арсена Авакова. Тому важко мені оцінювати, які кроки, які дії вони будуть здійснювати, щоб втримати чи не втримати. Але на моє глибоке переконання не повинно бути, розумієте, повинно бути розуміння робити користь для держави і захищати інтереси держави. І тут не потрібно думати виключно про рейтинги, тому що популізм, якщо це існує і якщо це є, він може привести до дуже тяжких наслідків. Особисто я для себе вже давним-давно вивів формулу, що політичний популізм, він певною мірою гірше, ніж корупція. Тому що потім від того страждає вся держава, а не якась локальна структура чи локальна галузь. І оце, мабуть, потрібно усвідомлювати. Не можна обіцяти те, що здійснити нереально. І якщо це навіть боляче, то про це потрібно сказати. Дякую. Небагато часу нас залишається. І ще на порядку денному одна дуже важлива тема. Проект бюджету на 2020 рік не відповідає передвиборчим обіцянкам влади. Так оцінив кошторис народний депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко. Давайте послухаємо. Оцінюю його як дуже слабкий, як такий, який не відповідає передвиборчим обіцянкам «Слуги народу» і Зеленського. Жодного підвищення реального зарплат освітян, жодної підтримки селу. Взагалі, мені здається, що це перший раз за багато-багато років немає жодної програми щодо підтримки села. Натомість є про збільшення на Офіс Президента, на каральні органи. Ну ось пріоритети, які ми бачимо, які подав уряд Гончарука. А голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко називає пропонований проект бюджету неприпустимим. Давайте послухаємо. Бюджет, який внесений, неприпустимий, тому що він зберігає всі параметри бідності і приниження української нації, включаючи і тарифи, і скорочення субсидій, і прибрання залишків соціальних видатків, і збереження мінімальних, нижче мінімального прожиткового рівня пенсій і заробітних плат. Так, ось такі думки народних депутатів. От до вас, мабуть, так у вашій царині якісь є питання до... Ми дуже серйозно відносимося. Це дуже, безумовно, болюча тема, тому що сьогодні надзвичайно важливо зберегти достойний бюджет в першу чергу на безпеку. Безумовно, це бюджет на Збройні Сили України, тобто на армію. Безумовно, це повинен бути адекватний і зрозумілий бюджет на підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Тут жодних сумнівів немає. І будемо
будемо сподіватися, що депутати дослухаються до тих пропозицій, які сьогодні є безпосередньо у нас. І вже в процесі обговорення, звичайно, що завжди будуть намагатися знайти ті чи інші компроміси, але все ж таки ми отримаємо достойний бюджет саме на безпекову компоненту. Долучаю до нашої розмови Андрія Длігача, доктора економічних наук. Пане Андрію, вітаю, як нас чути? Вітаю вас. Чудово. Так, пане Андрію, у п'ятницю Верховна Рада вже має розглянути перший етап такий розгляду бюджету на 2020 рік. А ваші думки стосовно цього проекту державного кошторису? Ну, по-перше, маю сказати, що в Україні вже працює трирічна бюджетна резолюція, і це дає можливість планувати бюджет не в рамках одного року, а бачити перспективу. Цей процес запущений Міністерством фінансів, і це позитивно. Друге, більшість статей державного бюджету є такими, що держава змушена реалізовувати. Це виплати по зовнішніх боргах. Це компенсація дефіциту пенсійного фонду, інші соціальні виплати, бюджет на медицину, на освіту. Тому держава насправді інвестиційну частину бюджету закладає доволі незначну. Хоча якраз економічне зростання передбачає, що держава має більше інвестувати, більше витрачати на розвиток інфраструктури, енергетичної і іншої. Тому бюджет в цілому не є бюджетом прогресу, це бюджет стабільності. І в цілому він відповідає бюджетній резолюції. Ну, якщо знову ж таки говорити, це лише перше читання і мають бути правки подані до другого. На вашу думку, як може змінюватися бюджет, які можуть бути пропозиції від різних політичних фракцій? На жаль, це не буде покращення бюджету, це буде реалізація традиційних депутатських хотєлок. Коли депутати, особливо мажоритарники, починають розтягувати державний бюджет на реалізацію власних обіцянок чи місцевих проєктів. На жаль, це ганебна практика, і сподіваюся, що з наступною виборчою реформою ми не будемо мати таких мажоритарників. Далі, я сподіваюся, що будуть виправлені певні помилки бюджету, ну вони доволі незначні, і відбудеться все ж таки, що з'явиться в бюджеті таке, щоб давало можливість говорити про економічне зростання. Але це має бути пов'язано із приватизацією, із реформою землі. Я сподіваюся, перш за все, і це головне сподівання на депутатів, що вони знайдуть собі мужність не стільки дивитися на соціологію, скільки на здоровий глузд і майбутнє українців і власників землі в Україні, що буде розморожений ринок землі. Дякую. Андрій Длігач, доктор економічних наук, був з нами наживо. Зоряне, одне питання до вас. От на вашу думку, чи будуть дійсно ці хотілки такі впроваджуватися? Ми ж зараз це побачимо. Ви знаєте, я завжди прихильник того, щоб уникати пустопорожніх декларацій. А якщо є питання, в тому числі до формування бюджету, то намагатися ці питання врегулювати і вирішити. Чи такі хотілки можливі? Та, звичайно, можливі. Чи вони будуть, час покаже. Але це процес і, безумовно, це документ, який ми приймаємо на рік. За ним буде наша держава існувати протягом 2020 року, і це дуже важливий процес. Дякую. На жаль, час вичерпаний. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, був гостем нашої студії. Я Катерина Вишневська, прощаюся з вами і передаю естафету інформаційну моїй колезі Ірвіні Сідбулаєвій. Залишайтеся з ЕТР і дякую, що довіряєте. Как началось второе правление Менглигерая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум.
Минглигера инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 октября, в 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Минглиг Герай, хан-реформатор, часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Қырымда нам қазанған артист, Sanat için can küldeleri. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okulda. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan. Bak saray bizimdir da çevreci yüzümüdür. Ah seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bak saray bizimdir da çevreci yüzümüdür. Ah sana sevdirin iki kara gözünüdür. Инсаниетлік, мераметлік ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кеті ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еш бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеген азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшыты да ярдым етейік, айшыты да ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ау ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Наляет, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, аратығым, хайметтім, ефтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, о қадар яқшы. Да, не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яшы жесір милеттім, бірлік олса, олыр бізге, әм келечек қызметтім. Українська музика багата на колоритні пісні. Знайомство з унікальним гуртом «Сонячна машина», учасники якого є авторами, виконавцями та мультиінструменталістами. Все це ви побачите в ефірі Джанго Студіо на телеканалі АТР вже цієї неділі о 19:30. Yemek isterken tarlalar erekler, erekler. Layık görsen men yanımda kalayım, kalayım. Yemek isterken tarlalar erekler, erekler. Layık görsen men yanımda kalayım, kalayım. Селям алейкум, эфирде заман. Бүгін октябрьнан 15-ші студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Шкетлер қанатлендір өлмеді ішғалжелер құрманда тұтылып терроризмде қабатланған. Учқарым татарыны ең аз ноябрьнан сонына қадар апсте қалдырды. Сөз Рустем Мемурсиинов, Ескендер Абдулганиев и Арсен Абхаиров аққанда кете. Эпсіні февраль айында тұттылар. Тақиқат енді екунленген енді имайджелер дава материалларынан таны жолы башлайжақ. Бүгінгі махкеме топлашуы қапалы режимде кечерілген.
Ожидаемо, что оставлена наши апелляционные жалобы без удовлетворения. В них мы указывали не только на нарушение национальных норм права, но также указали, что Россия нарушает международное право, что в соответствии с международным правом Россия должна признавать 4-ю Женевскую конвенцию, что в соответствии с многочисленными резолюциями Крым считается оккупированной территорией, а все граждане Украины, которые находятся здесь, подпадают под защиту 4-й Женевской конвенции. Это было все указано в апелляции, поддержано нашими подзащитными. Вот, что совершение таких актов уголовного преследования наших подзащитных, как и многих других политзаключенных крымских татар, не что иное, как военные преступления. Абсурдное обвинение их в терроризме и то, что они могут совершить что-то даже не терроризм, а что-то такое нехорошее, это абсолютно все люди не согласятся с этим. Поэтому, сколько бы они ни пытались очернить нас, и обзывая нас террористами, это у них не получится. Бірқача миллиард ве бұрай девамында кечірілген Тедавиленовден сон сабық сияси мабос Эден Бекировны хастаханеден шығардылар. Анда о Русия апсханесінден сон Тедавиленді. Екімлер айтқанына көре реабилитация қиын ве девамлы олажақ. Әнді Эден Бекировны ортопедия ве травматология институтында Тедавиленов беклей хастаханеден оны яқынлары ве достлары қаршылап алды. Настрій, ви знаєте, такий, що далі, щоб про Крим чули, що деокупація ще один крок до деокупації Криму пройшов. Чим більше ми будемо говорити про це, питання Криму піднімати на першу ланку і пройде деокупація Криму. Настрій ведемо, багато що зроблено за цей місяць і ще 14 днів, багато що зробили. Дуже вдячні всім лікарям, всьому медичному персоналу. Ви знаєте, провели 2 операції. Планы такие, что еще наших на сегодняшний день 86 человек политзаключенных остались там. Будем все, что есть, знания, опыт, силы, возможности, на всех площадках будем пробивать, чтобы помочь, чтобы эти ребята тоже вернулись в свои семьи. Они незаслуженно сидят. Чтобы они вернулись в свои семьи, к своим детям, могли воспитывать настоящих патриотов крымско-татарского народа. 2 yıldan beri apısты 2017 senesi işgalciler da bir terrorizm davasını uydurıp Bakşisaray'da yaşayan 6 Kırım Tatarını hapsке aldı. Yarım yıldan bu dava boyunca da 2 insan yakalandı. Hepsini Hizbut Tahrir'ge alakası var dep qabatlaylar. Hapsке alınuvunun 2. yıllığına Kırım Birdemligi ve Kiyev'deki Kırım evi mabuslarının akrabaları, akkorçalacı ve faallerini toplap Koruşev geçirdi. Tafsilatları levhamızda. Бүгін işgalcilerinin hapishanelerinde 63 Kırım Tatara buluna. Onlardan biri Marlen Asanov. Onu 2017 senesi tuttular. Onun ömür arkadaşı Ayşe Asanova represiyalar, işgalcilerinin taramaları ve ahayının tutulganını tarif etti. 1,5 yıl devamında ona sizoda ömür arkadaşının görüşmege razılık vermediler. Ondan son olar 3 kere görüşüp oldu. Bir ay evvelsi ise Marlen Asanov'ны diğer siyasi mabuslarla beraber kanunsuzca Rusya'ya geçirdiler. На протяжении 5 лет жители живут в страхе, потому что под репрессивную машину попали многодетные жены, старики преклонного возраста, которые не понаслышке слышали о том, что такое депортация. И люди без вести пропадают. Сервер Мустафаевның babası, Эрнест Саметовның ömür arkadaşı, diğer siyasi mabüslerinin anaları, nevbetnen balaları ақта tarif etti. Olar balalarının meraklanganlarını, bilgenlerini tarif etip, terörist olmaganlarını erkeske eşittirmege tırışa. Çünkü Kırım Tatarlarını işgalini kabul etmegenleri için takip ettiler. Хочемо показати, що всі ці люди, які зараз є заарештованими, вони є в першу чергу активістами Кримської солідарності, вони є кримськими татарами, вони є громадянами України, які були не згодні з подіями 2014 року і, відповідно, зараз продовжують опиратися цій силовій системі. Це так звана боротьба з тероризмом, по якій, власне, засуджують людей. Вона не має нічого спільного з тероризмом, тому що ці люди не є терористами.
сепаратистами. Дөньяның диққатыны Қырым ишгаленден чекмек ве Қырым татарларны террорист деп илян етмек. Аққорчылайчылар Эмин Русия бұны япмаға тырыша. Қырым бірдемлігінде айтқанларына көре, бұның олмамасы үшін әрбір саяси мабюсның тарихы күн-күнден яңғырамалы. Они прежде всего граждане Украины, что они крымские татары, которые оказались вот в этой сложной ситуации. И именно поэтому вот эти вот 63 имени, ну не обязательно знать поименно, да, но нужно всегда помнить и знать, где они находятся и за что их преследуют. Бүгін қанунсыз жет тұтылған мабуслерінің қоранталарында үміт пейда oldu. 7 сентябрь күні керчеклешкен деңішувден сон олар 2 группаға яқынларының кірсетілежегіне ишана. Мы приехали сюда в надежде, что мой муж и другие политзаключенные войдут в этот список, и наши семьи скоро воссоединятся. І чим більше буде така підтримка людська, і всеукраїнська, і світова, тим більш надії на те, що не тільки люди будуть звільнені, а те, що будуть знесені причини, чому людей взагалі незаконно арештовують і чому їх кидають за грати. Қырым саяси мабуслерінің қоранталары пайтақта Қырымда Украина президент емседжісі Антон Кореневичтен көрішті. Бұнен берабер олар Украина омбудсмені ишғал етілген территориялар бойынша назирнен көрішмеге планлаштыра. Әргерде бала Омар Аркадашви балалары азат етілмесіні лаф етежеклер. Виктория Бойко, Павло Линик, Заман, АТР. Киев мерkezінде 87 қапқан София мейданында Кремльнің саяси мабуслеріне қол тұтып акция кечірділер. Қапқанды ұстынде бұл Русия тузағынан тимсалеве Кремльде ясалған деп қайдетілген. Бөле етіп фаллер Русия апсанелерінде тұтылған қырымлы саяси мабуслерінің меселесіне диққат желпетелер. Мабуслерінің эксериеті қырым татарлар. Киев бұл акция кечірілген 11-ші шердір. Бұндан әбел акциялар Мариуполь, Львов, Харьков, Черновцы ве дигер Украинаның бұйық шерлерінде кечірілді. Бұл сефер акцияға Қырымдан бір sıra Қырым татары мабуслерінің ақрабасы да келді. Мой сын был неравнодушен к беде своего народа и посещал обыски. Он снимал прямые эфиры. У нас в Крыму за вот эту активную позицию идут репрессии. Репрессии за инакомыслие, репрессии за непрогибаемую волю, репрессию за свою гражданскую позицию. Естественно, мы слышали, что подали списки всех на всех. И надеемся, что наши дети скоро выйдут на волю. Нельзя идти на какие-то политические уступки Путину вместо для освобождения наших пленных, потому что он в любой момент наберет еще 100 пленных в Крыму, как бы там у него в заложниках целый народ, крымские татары, и он в любой момент может набрать сколько угодно, 200-300 человек. Поэтому нужно хорошо понимать, бороться за наших ребят. Путину доверять нельзя. С Путиным договариваться нельзя. Вы должны это понять. Путина надо переиграть, Путина надо дожать, Путина надо победить в конце концов. И только тогда решится вопрос в целом. Вернуться территории Украины, восстановится ее территориальная целостность, восстановятся границы, вернутся все политзаключенные. Бірқач аптадан юқары шурада саяси мабуслер статусыны тертіпке кетірген қанун лейхасыны бақа білелер. Крым сосақ құршалы жетешкілятының координаторы Тамила Ташева қайдеткеніне көре бұл қанун лейхасы шымды профиль назерлікте бақыла. Бұндан сон қанун лейхасыны президентке бережеклер ойсеуны аджеле лейха оларақ парламенттен қайт етмелі. Тақып етілген инсанлар адлие ярдымы, ичтимаи вет тибби ярдымы үшін иваз ала білежеклер. Він регулює статуси, відповідно, щоб у родини і в цього бранця було соціальне забезпечення, медичне забезпечення, щоб він міг мати можливість отримувати компенсації для юридичного захисту. Нагадаю, що коли 7 вересня були звільнені наші хлопці, відповідно були проблеми з тим, щоб яким чином їм допомагати, і власне такий би проект закон, власне, він би допоміг би в цьому.
Русия işgal etilgen Kırımda maxsus demografik vaziyetini dengiştire. Bu haqda Birleşken Milletlerinin baş katibi Kırımdaki vaziyet ile bağlı beyanatında bildirdi. Vesihada qayd etilgenine göre Rusiya xalqara hukukunu bozgan tecavüzcü devlettir. O işgalini kabul etmegenlerini yarımadana terk etmege mecbur etti. Buna beraber endi işgal etilgen Kırımga en az 140 bin Rusiya vatandaşını koçirdi. Ularının ekseriyeti arbilerdir. Bu Kırım yalesinin 5%'dır. Bu işgalini kuvvetleştirmek ve Kırım azat etilivini zorlaştırmak için maxsus yapılganını bildirili. Зміна демографії на окупованих територіях порушує 4-ту Женевську конвенцію. Той самий сценарій Росія реалізовувала на окупованих територіях Грузії. Для України важливо, що про це нарешті заговорив генеральний секретар ООН. Усі російські злочини фіксуються і будуть використані для притягнення Москви до відповідальності, зокрема у наступних резолюціях та міжнародних судах. İşgal etilgen Kırım'dan Rusiya Devlet Dumasına seçilgen deputatlar Recep Tayyip Erdoğan ile Koroshkeni Ukrayna'nın Türkiye ve NATO ile işbirliğine tesir etmez. Bunu Evrointegrasiya işleri boyunca baş nazir muavini Dmitro Kuleba aytdı. Çünkü Ukrayna ve Türkiye işdeş. Geçken hafta işgalciler İstanbul'da geçirilgen konferensiyaga Ruslan Balbek ve Natalya Poklonskaya'nı yollagan. İkisi de Kırım işgaline kol tuttu. Meclis yasağı Kırım Tatarlar takip etilmesine alakası var. Türkiye prezidenti birinci sefer Rusiya iyetini işgal etilgen Kırım'dan olgan temsilcilerinin kabul etti. Dmitro Kuleba bu Koroshovni bir menfi vaqia deb adlandırdı. Те, що сталося, що є негативним явищем саме по собі, але це не матиме далекосяжних наслідків, особливо в частині НАТО. Я поясню чому, тому що Туреччина і Україна є природними партнерами в Чорному морі. Відповідно, я переконаний, що на північно-атлантичному треку у нас з Туреччиною продовжуватиметься ефективне співробітництво, вони нічого не блокуватимуть. Не блокують зараз. І не блокують зараз, не блокують, ні. Кремльнің невбитеки провокациясы бөлі Мечлис рейсері Фачубаров Русия Devlet Думасына қанунсыз шекілді işgal etilgen Қырымдан сайланған депутатлар Түркияде ресми тедбірде иштирак еткенін изатлады. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Dünyada olgan diğer vaqealar hakkında ise nevbeteki levhamızını seyretiniz. Кырымда демографик вазиетны Русия аселет дыныштыре. Бірінші сырада бұны Бірлешкен Миллетлер таныды. Москва Русияден ишғал етілген ярымадаға да чоқ адам көчмесі үшін елінден келгенін япа. Ресми шікілде көчкенлерінің сайысы әнді 140 бенден зияды. Бұндан ғайры тамыр хал Кырым татарларыны ве ишғаліні танымаған украинлеріні тақып етелер. Бойлелікнен Кремль Женева конвенцияларыны боза деп Бірлешкен Миллетлер баш катибы Антон Гутерриш білдіре. Весе қада қайд етілгеніне көре Русия халқара межбуриетлеріні еріне кетірмеген ишғалжи девлеттір. Ярымадада есе да чоқ Русия ватандашыны ерлештіріп, Қырымның азат етмесіне яны манияларыны құрмақ істей. Иқтисади сынырланувларны Сурияде арби операцияға жевап оларақ Америка Бірлешкен Девлетлері башлатажақ ола. Дональд Трамп Туркия мудафа ве энергетика назерлігі, оларның елбашчылары ве ички ишлер назерлігіне қаршы санкцияларны керсеткен эмир имзалады. Бунин берабер турк малларына бергелер артырмасынен ве бутун тижарет музакерелері тоқтатмасынен қорқутты. Бір апта евел Анкара уджумге кечті. Президент Эрдоган айтқанына көре террористлер кибы таныған ерлі курдлардан топрақны темизлеп, анда қачақлар үшін телюкесізлік зонасыны тышкел етмеге істейлер. Эвелсы Америка аскерлерінен курдлар ислам девлеті бірлешуіне қаршы жінклешейді. Ләкин тамам Туркияның арби операциясы башлатылмастан эвел Америка бірлешкен девлетлері Сурия шымаленден оз урдаларыны чықарды. Вешімді бірінші сефер Сурияден жевап оларақ Туркияның Қызыл Тепе бөлгесіне майын топлары атылды.
Түркияге қаршы наразылықлар Авропаны қаплады. Сүрияде арбия операцияны тоқтатмаға талапнен инсанлар соқақларға чыға. Айрыча Френкистанда ве Алманияда. Олар арасында чоқ ерлі курдлар бар. Алманияның херни шерінде наразылық іштірікчілері түрк қавяханелеріні ве тюкенларыны веран етті. 5 инсан зарар көрді. Олар арасында бір полис хадимы. Чатышмалар бір тюкеннің сайбы наразычыларға қаретлі шаретні көстірген сон башланды. Сон адамларны атта митинг тышкелчisi тынчландырып боламады, ода яраланды. Акция ерлі кемиетнен уйгунлаштырмай башланды. Анна Макаренко, Заман, АТР. Бұл саат қазір олған сонки хаберімізді эфирімізді бүгін яйны девам етемен сеслерінен келечек яйынларымызға қадар сауқашам көрішкенже. Как началось второе правление Менгли-Гирая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Менгли-Гирай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 19 октября, в 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 4. Українська музика багата на колоритні пісні. Знайомство з унікальним гуртом «Сонячна машина», учасники якого є авторами, виконавцями та мультиінструменталістами. Все це ви побачите в ефірі Джанглу Студіо на телеканалі АТР вже цієї неділі о 19:30. Yemek isterken tarlalar erekler erekler Layık görsen men yanımda kalayım kalayım Yemek isterken tarlalar erekler erekler Layık görsen men yanımda kalayım kalayım Halkımızın usta çalgıcısı, Kırım'da nam kazangan artist, Sanat için can küldüreydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan. Bakış saray bizimdir de çevreçete yüzümüdür. Akı seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bakış saray bizimdir de çevreçete yüzümüdür. Akı sana sevdirin iki kara gözünüdür. В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР. Enfes, Kırım Tatar kavesi.
Ефір АТР триває. Інформаційну естафету приймає я, Альвіна Сідбулаєва. Найближчі 3 години про все, що стосується окупованого Криму та материкову України, говоритимо наживо, тож робить АТР гучніше. Нам є про що розповісти. Верховна Рада виходить із турборежиму і знов ділитиме гроші. Спікер розповів, коли ухвалять держбюджет. До парламенту викликали міністра оборони та очільника МЗС. Депутати питатимуть, на які поступки піде Україна для завершення війни. Рейтинг президента, голови ради та очільника уряду падає. Оприлюднено свіжу соціологію. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Телеканал АТР і наші гості Сергій Шахов, народний депутат позафракційний. Вітаю вас. Вітаю. І Богдан Червак, голова ОУН. Вітаю вас. Добрий вечір. І хочемо поговорити щодо Верховної Ради, що відбувається там. Зараз працює наша колега, кореспондент телеканалу АТР Мілена Міді. Мілена, вітаю вас. Розкажіть, що відбувається в Верховній Раді, що вже встигли прийняти наші народні обранці. Слово вам. Салям алейкум, Альвіна. Отже, про все я розкажу детальніше, тому що сьогодні за цілий день у Верховній Раді не прийняли жодного законопроекту. Але почну з того, як розпочався ранок. Ранок розпочався о 12:30, тому що перед цим була погоджувальна рада. І на ранковому пленарному засіданні першочерговою темою, звісно, було те, що вчора минув День захисника України. Дмитро Разумков, спікер парламенту, привітав захисників і захисниць, а потім сказав, що треба буде усім, кожному з нас робити усе, аби все ж таки відновлена була територіальна цілісність України. І також нагадав про перемогу збірної України у футбольному матчі з Португалією. Нагадаю, рахунок був 2-1 на користь України. У пам'ять загиблих у війні сьогодні вшанували хвилиною мовчання. Після вступних слів голови ЦВК, які нові члени, точніше ЦВК, яких не було на минулому засіданні, склали присягу, і лише після цього нарешті депутати перейшли до законотворчості. Сьогодні на порядку денному було 8 законопроєктів. І перший стосується судової реформи, а точніше зменшення кількості суддів у Верховному суді з 200 до 100. І от на ранковому засіданні так і не змогли дістатися згоди народні депутати, адже у законопроекті 330 правок. І усі їх почергово розглядали. Ранкове засідання закінчилося тим, що так і не змогли прийняти цей законопроект. Цей же законопроект розглядали ще й ввечері, але за 2 години так і не змогли дістатися згоди і дійшли лише до половини правок. Тобто продовжувати засідання ніхто не став. В опозиційній платформі «За життя» сказали, що таким чином влада хоче узурпувати суддівські органи. І, власне, все, на цьому депутати і розійшлися. Тобто 7 законопроєктів, які ще були у порядку денному, зокрема й позбавлення грошових надходжень депутатам, які прогулюються Верховну Раду та засідання комітетів, ці законопроекти не розглянули, і о 18-й всі розійшлися. На цьому все, колего. Дякую вам. Мілена Міді була з нами на зв'язку. Ось ми почули, що відбувалося сьогодні в Верховній Раді. А що сталося з турборежимом, на ваш погляд? Чого вони не приймають рішення до ночі, як це було, наприклад, на початку, коли ви не прийшли працювати в Верховну Раду? Гріх. Знаєте, те, що я побачив від нової монобільшості, що тільки потрібна влада та політика. Сьогодні люди кинуті на призволяще. Ніхто не говорить про інфраструктуру, ніхто не говорить про переселенців, ніхто сьогодні не говорить про шахтарів, про яких 3 роки постійно з трибуни кричав до попередників, як кажуть, сьогодні вже до сьогоднішньої влади монобільшості. А що сталося з їх роботою, на ваш погляд? Я ще раз хочу зазначити, що їх цікавить, або їх лідерів цікавить тільки політика та просилення свого режиму. Всі закони, які були прийняті в першому тижні, я проголосував. І за уряд, хоча треба було голосувати окремо за кожного міністра. Коли міністр оборони запізнюється на півгодини, коли в залі є президент, іноземні партнери, 450 депутатів, 400 депутатів
які були присутніми, чекали півгодини людиною, яку ми могли Зрозуміло. призначити. Так працюють зараз у нас в парламенті. Пане Богдане, а як ви гадаєте, що сталося з турборежимом партії влади? Ну, мені здається, що турборежим починає себе вичерпувати. От тут депутат говорив, як він бачить ситуацію з середини, а от я хотів би сказати, як ситуація збоку виглядає. А збоку виглядає ситуація таким чином, що був турборежим. Цей турборежим ставив собі за мету моментально повирішувати, на думку «Слуги народів», якісь актуальні питання. Ну, скажімо, в економічній сфері наповнити бюджет. Як наповнити бюджет? Ухвалити закон про приватизацію і приватизувати все. Ось зараз з нами на зв'язку депутат від «Слуга народу» Павло Фролов. Вітаємо вас. Пан Павло. Добрий вечір. Добрий вечір. Що сталося з турборежимом? Чого сьогодні жодне рішення так і не було прийнято депутатами? Сьогодні розглядався важливий законопроект про реформу судової системи, про повернення довіри до судів, про захист громадян у судах. І пройшли ми сьогодні трошки більше половини поправок. Кожну поправку представники так званої опозиції, вони наполягали на її врахування. І тим Зрозуміло. Павло, скажіть, будь ласка, то були... голосування. Так, були випадки, коли ви працювали до ночі і приймали ці рішення як конвеєр, а сьогодні ми бачимо тільки поправки. Що сталося з депутатами від «Слуги народу»? Нічого не сталося, Втомилися, мабуть. Працює. Да, ми сьогодні не проголосували на ранковому засіданні продовження роботи до вичерпання питань, тому що це важливий проєкт і по ньому йдемо. Тобто, завтра буде продовжена робота над поправками по цьому проєкту. На жаль, кожну поправку майже депутати ставлять, беруть мікрофон, обговорюють і тим самим немає результату. Тобто закон до цього часу не прийнятий і ще нам практично, мабуть, що більше ніж півдня при такому темпі треба витратити завтра. Пан Павло, ще одне питання. Сьогодні мали розглянути законопроект щодо депутатів, які будуть прогулювати покарання. Так, які покарання будуть в майбутньому щодо народних депутатів, які не прийдуть на роботу? Да, це наступний законопроект стоїть після судової реформи. Значить, якщо депутат не буде прогулювати більше половини засідань комітетів, або буде під час пленарних засідань він буде не працювати, не голосувати по конкретним питанням. Якщо цих голосувань буде, в які він не взяв участь у голосуванні, більше 30%, то він втратить право на заробітну плату і втратить право на так звані депутатські, тобто втратить право на фінансове забезпечення. Дякуємо вам. Павло Фролов був з нами на зв'язку, народний депутат від «Слуги народу». Пан Сергій, ви сьогодні були на Верховній Раді? Не прогулювали? Не прогулювали. А як взагалі ставитися до змін щодо законопроекту про тих, хто буде прогулювати? Які мають внести покарання народні депутати, якщо не прийдуть на роботу? Депутат повинен ходити на роботу, ходити в комітети, повинен звітувати виборцям. Але якщо це дійсно нормальний законопроект, нормальні зміни до регламенту, не бачу в цьому ніякої проблеми. Я бачу проблему в іншому. В тому, що сьогодні ми розглядали втретє вже суддівську реформу. От кожна влада, яка приходить, вона вносить зміни до суддів, звільнює, призвільнює, щось ще в нас вже стільки цих органів. І антикорупційний суд є, ДБР є, антикорупційна прокуратура є. Ніхто не працює. Треба не будувати зверху ще, знаєте, щоб дах провалився. А треба, щоб запрацювали всі ці органи. І треба просто політична воля, якої чекає кожен силовий орган сьогодні. Питання в наступному. Я хотів би сьогодні побачити, як і тієї минулої середи, внесення до змін до бюджету 2019 року до мільярду гривень шахтарям, які не отримали півроку. Про бюджет ми поговоримо обов'язково. Там же в п'ятницю так будете розглядати питання щодо бюджету, і там будуть... Я не побачив просто на погоджувальній раді цього питання. Вони мають не в п'ятницю мають. Порядок денний вже розписаний.
Добре. І внесення змін може бути з голосу. І монобільшості вистачає практично в парламенті. Але знову-таки політична воля. Захотіли заблокувати парламент – заблокували. Захотіли шалені темпи – зробили шалені темпи. Що захотіли – те і зробили. Потрібно працювати за законом, за регламентом. Подивимося, як інші депутати працюють. Ось співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко закликала владу дослухатися до голосу протестуючих на акції «Ні капітуляція». Це вона озвучила на засіданні Погоджувальної ради. Давайте послухаємо. Цей день в багатьох містах України пройшли мирні акції протесту і народилася навіть така нова патріотична кричалка «Слава нації, ні капітуляції», яка показала червоні лінії не тільки для всіх інституцій влади в Україні, а й для наших закордонних партнерів щодо того, що Україна залишається відданою політико-дипломатичному шляху врегулювання війни на Донбасі, російської агресії на Донбасі, Мінським угодам, але це не має нічого спільного з капітуляцією. І Україна надто дорого платить за нашу незалежність, за відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Тому на першому плані завжди для України буде стояти питання безпеки. І протести по всій країні вказують владі на її легковажність у питанні деокупації. Про це на Погоджувальній раді заявив голова фракції «Голос» Сергій Рахманін. І останні соціологічні опитування і акції, які пройшли в різних містах України, я думаю, що вони, в принципі, дещо охолодили легковажність тих, хто думав, що розв'язання такої складної, чутливої, важливої теми, як деокупація і реінтеграція тимчасово окупованих територій – це дуже проста і легка тема. Це дуже складна, дуже важлива, і мені би дуже хотілося, і всі колеги це, власне, підтримують, щоб парламент грав не останню роль у цьому процесі. Ось ми почули Ірину Геращенка і Рахманіна. Як гадаєте, як влада буде деокуповувати територію? Перш за все, я неодноразово про це говорив, що треба щось побудувати в мирній Україні. Зробити реформи в мирній Україні, але для людей, не для політиків, не для чиновників, набиваючи кишені грошима, як вони хочуть. Сьогодні ми дивимося на те, що заявляють про продаж землі, про продаж стратегічних підприємств, коли треба це розвивати і давати на гора економічний потяг саме є Донбас. На Донбасі треба заводити інвестиції. Інвестиції як можна завести? Тільки з державних гарантій. Гарантії повинен дати Кабмін. Як зупинити МВФ сьогодні борги? Треба звернутися і замовити ці борги. Щодо акцій, які відбуваються по всій Україні, пане Богдан, скажіть, будь ласка, наскільки вони продуктивні і наскільки вони принесуть результат? Чи, може, ви вже бачите результати? Я брав участь у цих акціях. Справді, вчора був такий знаменний день. Десятки тисяч людей було багато більше, так? Десятки тисяч людей вийшли на марш, присвячений Українській повстанській армії з нагоди свята Покрови. Потім в другій половині дня відбулася велика маніфестація на Майдані Незалежності. І мене в цій ситуації вражає неадекватна оцінка з боку влади цих всіх подій. Тобто спочатку починають говорити, що там були проплачені активісти. Хоча насправді неважко було побачити, що люди виходили на Майдан, тому що їх боліла душа за Україну. Вони бачать і відчувають, що влада починає вчиняти кроки, які можуть призвести до втрати територіальної цілісності і суверенітету держави. Влада не змогла знайти відповідні комунікації і розказати людям доступно, що вона хоче робити, і відповідно отримала реакцію. Це є перший момент. І другий момент. Вже зараз стає очевидним, що питання надання так званого особливого статусу Донбасу, реалізація формули Штайнмаєра – це не є вже проблема влади, це вже є проблема суспільства. І без врахування позиції суспільства, зокрема тих людей, які виходили на Майдани, влада нічого не зможе зробити. Вона справді може скористатися тим, що є монобільшість. Що таке монобільшість? Це, мовляв, ми Бога за бороду тримаємо. Так? Але вчорашні події показали, що Бога за бороду ніхто не може тримати і що з людьми треба рахуватися. Бо якщо не буде врахована думка людей... Давайте ми продовжимо цю тему. Ось Київський міжнародний інститут соціології провів опитування. Як ставляться українці до цих акцій?
Акції протесту 1 та 2 жовтня проти плану президента по завершенню конфлікту на сході країни, згідно опитуванню КМІС, підтримують 26%, не підтримують 41% опитуваних. Мало розуміються у вимогах мітингарів 22%. 10% опитуваних взагалі нічого не чули про протести. Це опитування було зроблено за результатом 2 тижні тому. Пан Сергій, як вважаєте, чому такі цифри, на ваш погляд? Що сталося з людьми, деякі з них взагалі не знають, що відбувається в Україні? Хто не знає за своїми турботами, за своїми проблемами, хто не дивиться телевізор вже набридла, хто не заходить. Але ми маємо такі цифри. Чому, на ваш погляд? Тому що в державі 5 років йде війна. Тому що люди сьогодні є загиблі, є постраждалі, є постраждалі сім'ї, є діти, які залишилися сиротами взагалі, є 1 мільйон 700 тисяч переселенців, які переїхали в країну і сьогодні втратили робочі місця. Втратили, я не кажу домівку, там сьогодні говорять про те, щоб хоча б наїстися, виїжджають за кордон. Хтось поїхав в Польщу вчити польську мову, хтось поїхав в Росію, в Пітер, в Москву гастарбайтерами, лишивши своїх дітей на бабусів та дідусів, як я колись залишився, мої батьки виїжджали також, коли залишилися без роботи. Тому такі цифри сьогодні показують. Я вважаю, що це небезпека для нашої держави і треба запитувати у народу, у українців, які давали можливість і давали кредит довіри монобільшості використовувати права людей саме через парламент. Але вони не давали можливості сьогодні змінювати статті в Конституції 13, 14, там про продаж землі. Там чітко написано великими літерами: земля належить українському народу. Про війну, те, що стосовно Донбаса та Криму. Сьогодні на окупованих територіях також люди налякані, що буде відбуватися в великій країні. Україна – це не Росія, Україна – це не Європа, Україна – це Україна. І потрібно питання вирішувати у народа, який давав сьогодні можливість монокоаліції приймати рішення більшістю в парламенті. Пан Богдан, ви бачили ці цифри щойно? Цифри насправді дуже тривожні. Ви дивіться, насправді відсоток людей, яких ці події не цікавлять, дуже малий. Найвища цифра – це 41 не підтримують. Але не підтримують не означає засуджують. І 25% підтримують. Тобто 25% – це ті люди, які вийшли або не вийшли, але серцем і душею були на Майдані. Це дуже великий відсоток. Тобто сьогодні суспільство зайшло в так звану турбулентність, і з тої турбулентності треба виходити. І вивести із суспільства із турбулентності може тільки влада. Влада повинна ухвалювати адекватні закони, які будуть підтримувані суспільством, не будуть розколювати, а будуть об'єднувати націю. Трошки поговоримо щодо Криму. Ось Меджліс висловив протест у зв'язку з візитом Наталії Поклонської та Руслана Бальбека в складі російської делегації на зустріч з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба нашкодити високому рівню довірчих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації Росії, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій Росією української території, інформаційну завісу, нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. І ми вже чуємо лідера кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Салям алейкум, Мустафа. Мустафа, відбулася зустріч Ердогана, який завжди каже, що підтримує територіальну цілісність України, кримських татар. А ось ми бачимо, що він зустрівся з колаборантами, з Бальбеком і Поклонською. Як ви ставитеся до цього? Чому саме так сталося і що сталося з Ердоганом? Ну, по-перше, ніякої зустрічі там не було. А була конференція по тероризму, которая там були делегації Афганистана, России, Пакистана и Китая. Это было в Стамбуле, и Эрдогана просто пригласили на ужин, где он там произнес речь. А потом, по своей привычке, он там по столам прошелся и здоровался со всеми гостями. Я думаю, что он даже представление не имеет, кто такие Бальбек или там Поклонская. Просто так, они там шустро сфотографировались и
решили вот такой вот себе сделать пиар. Я на эту тему разговаривал и с послом Туреччины здесь, в Киеве, и с нашим послом в Анкаре, а он, в свою очередь, Андрей Сибига был там в МИДе. Они ему это разъяснили, сказали, что, во-первых, эти списки не проходили через МИД, не проходили через администрацию президента, и та и другая сторона не знает, кто был в составе. Это была конференция, организована парламентом в Турции, Великим национальным собранием. А они это просто их оплошность, видимо, они не проверяли эти списки, кто они такие в этих списках. И так пошло, что вот они, незаконно избранные депутаты Госдумы, попали в Туреччину. Вообще, однажды этого Бальбека выверяли в Турции, когда он приезжал в составе русской делегации на конференцию правящей партии. И четко сказали, что он не может присутствовать на конференции, потому что Турция не признает законные выборы, которые произошли на территории оккупированной Украины. А в этот раз вот ему как-то удалось как-то это охлять. Поэтому можно это расценить как недоразумение и как оплошность некоторых чиновников из парламента Турции. Чохсагунс Мустафа Ага, лідер кримсько-татарського народу, народний депутат, з нами був на зв'язку. Ось Мустафа Ага сказав, що це, сподівається, що це не було не таке недорозуміння. А як ви ставитеся? Тому що російські ЗМІ, звичайно, швидко це опублікували, написали про таку зустріч, яка відбулася вже. Кремль взагалі працює не на користь України, і в них працює все ж таки пропагандистська машина, яку, на жаль, не побудувала Україна заради миру в Україні. А знову-таки на користь свою, яка сьогодні є. Вам є Я думаю, до речі, що Туреччина не змінила свої позиції щодо України, щодо Криму, але в даному випадку ми маємо таку хитру підступну поведінку Москви. Тобто, якщо не можна через двері зайти, це втора половина моя. Тобто, росіяни просто діють підступно, хитро, і кажу, незаконно, і в даній ситуації вони скомпрометували Туреччину, вони пробують скомпрометувати Україну в такий спосіб, але це нічого не змінює. Тобто позиція Туреччини залишається незмінною, і я думаю, що більше таких помилок не буде. Сподіваємося на це і поговоримо щодо бюджету. Ось проект бюджету на 2020 рік не відповідає передвиборчим обіцянкам влади. Так оцінив кошторис народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Давайте його послухаємо. Розцінюю його як дуже слабкий, як такий, який не відповідає передвиборчим обіцянкам «Слуги народу» і Зеленського. Жодного підвищення реального зарплат освітян, жодної підтримки селу. Взагалі, мені здається, що це перший раз за багато-багато років немає жодної програми щодо підтримки села. Натомість є про збільшення на Офіс Президента, на каральні органи. Ну ось пріоритети, які ми бачимо, які подав уряд Гончарука. А ось голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко називає пропонований проект бюджету неприпустимим. Бюджет, який внесений, неприпустимий, тому що він зберігає всі параметри бідності і приниження української нації, включаючи і тарифи, і скорочення субсидій, і прибрання залишків соціальних видатків, і збереження мінімальних, нижче мінімального прожиткового рівня пенсій і заробітних плат. Ось ми бачимо і від Європейської солідарності, і від Батьківщини, вони всі незадоволені. Що сталося, чому так? Це ж опозиція. По суті, Батьківщина опозиція? По суті, Маркарова залишилася на своєму місці. По-друге... А що сталося з Батьківщиною? Вони ж підтримували «Слугу народу». Ну, я ж не знаю, що вони там не поділили. Може, не дали їм місця в Кабміні, правильно? Може, не змогли портфелі, як завжди, поділити.
Ми пам'ятаємо, коли було А 303... як вам бюджет, ось народного депутата? Ви бачили ці законопроекти? Я вніс правки і вважаю, що я сам депутат від Луганщини, і команда наша пройшла від Луганщини, тому ми вносили правки саме по Луганщині. Це і для шахтарів, і для обладнання в шахти, які сьогодні затоплюються. Екологічна катастрофа може статися. Очисні споруди, які не ремонтувалися 40 років. Я не буду говорити 5 років, на когось там звалювати. Ніхто не звертав на це увагу, але 14 дітей чомусь отруїлися в місті Рубіжному, і ніхто не сказав, звідки, від чого і як. З кранів лється брудна вода, вибачте, будь ласка. Я кажу, постійно буду говорити про інфраструктуру, тому що у людей це болить. І якщо б нова влада, монокоаліція почала робити, а їх обирали для того, щоб вони робили для людей, а не для політики, то було б краще. Цей бюджет сирий, ми подивимося, які правки вони внесуть, які не внесуть. Ми побачимо збільшення субсидій чи зменшення, як при той владі. 16 мільярдів скинули, потім 5 мільярдів скинули, зараз іще 8 мільярдів скинули для субсидіантів, а субсидіантів як було, так і залишається. Чи підвищення пенсії є, чи немає, чи підвищення заробітної плати є, чи немає. Я скажу одразу, немає. В цьому бюджеті є дві дуже небезпечні тенденції. Перша тенденція, що хочуть забезпечити дохідну частину бюджету завдяки приватизації і продажу землі. І друга негативна тенденція, в цьому бюджеті не відображені реальні економічні реформи, які би планував здійснити уряд. От, мовляв, нам треба здійснити такі-то реформи, і вони дадуть дохід до бюджету. Якщо вся питання бюджету вирішується лише шляхом продажу української землі і великої приватизації, а по землі 3,8% всього. Як всього, це велике надходження до 3,8%, 12,5 мільярди доларів. Зараз нас вже чує народний депутат від фракції «Голос» Володимир Цабаль. Вітаємо вас, пан Володимир. Доброго дня. Доброго вечора. Ви вже, мабуть, бачили, що законопроектом про бюджет. Що ми побачимо, яке рішення буде в п'ятницю? Що це буде за бюджет? Перше таке, я як представник бюджетного комітету, і можна сказати, трохи більш детально ознайомлений з тим, що буде в п'ятницю виноситись. Хочу сказати, що перше, чого нам варто очікувати, це незначні зміни як в дохідній, так і в видатковій частині бюджету в сторону збільшення. Тобто можна очікувати, що дещо незначне збільшення буде як доходів, так і видатків. Якихось кардинальних змін по покращенню соціальних стандартів, по збільшенню соціальних виплат очікувати до першого читання, я думаю, не слід. Або очікувати, що ця програма уряду, яка була представлена урядом Гончарука, буде відображена в проєкті бюджетних висновків, які будуть голосувати в п'ятницю, також цього не буде. Я думаю, що цього нам потрібно буде чекати тільки до кінця листопада, до середини листопада, коли бюджет буде голосувати в другому читанні, після того, як ми, парламентарі, вернемо на доопрацювання після голосування в п'ятницю в Кабінет міністрів. З якихось таких, напевно, я б сказав, позитивних речей, напевно, слід очікувати, що по деяким напрямкам роботи, по деяким негативним коментарям, які звучали як і від нашої партії, так і від інших фракцій, ті речі будуть враховані. Наприклад, була велика проблема з тим, що фінансування оборонного сектору не було відображено в тому проєкті, який подавався. Я хочу нагадати глядачам, що була заложена одна сума на 28 мільярдів на РНБО, яка не була ніяк розподілена. Тобто це означало, що ніхто не знає, куди підуть на збільшення яких ефективностей ці додаткові видатки в оборону. Дякуємо вам. Дякую. Володимир Цабаль, народний депутат від фракції «Голос», був з нами на зв'язку. Пане Богдане, ви хотіли до кінця сказати щодо бюджету. Так? Тобто не можна формувати дохідну частину бюджету лише шляхом проведення так званих реформ, тобто продажу землі і великої приватизації. Якщо йти таким
таким шляхом, то насправді це означає на практиці, що не здійснюються ніякі реальні реформи, тобто змістовної частини в бюджеті я поки що не бачу. А йде так, а уряд пробує йти найпростішим шляхом. От є земля, яку можна забрати в українців, віддати на вільний ринок, сюди прийдуть іноземці, куплять цю землю, і ми оці кошти спрямуємо в дохідну частину бюджету. Або підемо шляхом великої приватизації. Мені здається, вже є закон, де відмінено оцей перелік підприємств, що вимагають приватизації. Обов'язково. І якщо таким шляхом йти, це теж тупиковий шлях. Хочу розчарувати або здивувати. За землю всього-навсього отримує бюджет $12,5 мільярдів. Це багато. І це небагато. 78 мільярдів доларів зовнішнього боргу, але подивіться на те, що не прийдуть іноземці купувати, куплять наші українські олігархи за копійки, а потім будуть спекулювати. Те, що стосовно державних підприємств стратегічних, їх, як в 90-му році, пам'ятаємо приватизацію, скуповують, виріжуть на металобрухт і забудуть, що це таке було. Давайте згадаємо щодо рейтингів. Ось КМІС провів опитування, як ставляться до політиків українці. Давайте дивитися на результати. Згідно дослідження Київського міжнародного інституту соціології, позитивне ставлення до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова скоротилось на 6% – з 33 до 27. До прем'єр-міністра Олексія Гончарука позитивно ставитися стало на 7% менше. Його показники впали з 17 до 10%. Рейтинг позитивного ставлення до президента Зеленського також скоротився – з 73 до 66%. Таким чином, 7% респондентів перестали позитивно ставитись до очільника держави. Ми бачимо рейтинг, 6-7% впав рейтинг. Як гадаєте, що сталося за ці декілька місяців з нашими люди не побачили змін. Депутатами? Головне, в двох словах, люди не побачили змін. Перше – це тарифи. Одним кроком можна було зробити в бік людей зменшення тарифів саме через Роттердам Плюс, це зменшення ціни на електроенергію, це хоча б в Луганському, Донецькому напрямку, там не по приватизації, пройтися по аудиту приватизованих вже там Луганське енергетичне об'єднання, яке пограбувало Україну в мільярди гривень, а саме українців. Сьогодні зовнішнє освітлення, я за це неодноразово також говорив, коштує 2,62, а 90 копійок ми сплачуємо до 100 кВт. І багато чого сьогодні можна було б зменшити в ціні для споживача. Цього не зроблено. Це практично ставлення до Кабміну. Пане Богдане, як ви гадаєте, чому такі цифри? Насправді рейтинги високі. Тобто ми бачимо пониження рейтингу, але і прем'єр, і А 7% – це багато чи? Але знаєте, коли президент має 60% рейтингу, жоден президент в українській державі з часу відновлення і незалежності такого рейтингу не мав. Але є тенденція, і тенденція на пониження. Це означає для мене тільки одне – ейфорія минає. Тобто ейфорія минає, і люди починають жити реальним життям. А реальне життя відрізняється від того, що обіцялося українцям на виборах. Дякуємо вам. Сергій Шахов, народний депутат позафракційний, був з нами, і Богдан Червак, голова ОУН. Дякую. І далі ефір телеканалу АТР продовжує випуск «Заман». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете передивлятися на нашому ютуб-каналі АТР. Там, до речі, ми запустили онлайн-трансляцію, тому підписуйтесь на оновлення. Вже за 20 хвилин повернуся до цієї студії. Дякую, що довіряєте. Сьогодні у Прайм Даниленко, Сергій Власенко, народний депутат фракції «Батьківщина». Говоримо про роботу Верховної Ради. Чому парламентарі виходять з турборежиму? Коли народні депутати візьмуться розглядати державний бюджет? Чому рейтинг нових і старих політиків падає? Та що робила на Донбасі лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко в День захисника України? Дивіться у Прайм Даниленко о 21-й на телеканалі АТР. Как началось второе правление Менглигерая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность?
А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская. В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Минглигера инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 октября, 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Мингли Герай, хан-реформатор. Часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Kırım'da nam kazangan artist, Sanat için can kuydereydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi bile. 18 Mayıs gecesinde prikaz okulda. bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan. Baksaray bizimdir de çevreci yüzümüdür. Ah seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Baksaray bizimdir de çevreci yüzümüdür. Ah sana sevdirin iki kara gözünüdür. Инсаниетлік, мераметлік ве ачық юрек бүгінгі яшайшымызда ең кереклі, ләкин кет-кете ең рас келген табиат чизгісідір. Ләкин бойлы инсанлар бар. Олар еш бір шеге бақмадан дайыма ярдымға келмеге азырдыр. Интернетте көресің, хаста бала чыха, сон яшлар чыха. И бет ажисың оларны, сон волонтерлар айталар ма, айшетада ярдым етейік, айшетада ярдым етейік. Юректе бар бізде, ханымызда бар ярдым етме адамларға. Адамлар бір кетіріп, ау ашларны олса, пара олса, бүтін язып, хорантаға алып кетейдік. Мелиайып, черепаха насыл? Бабаха. Малина насыл? Ахудут. Унамасы, аратығым, хайметтім, ефтихарым, ғорым, көк баяғым. Телімізні жойсақ, біз милеткі бұл өзімізні жойжамыз. Бізді бабамыз айта, чоқ чара бала тапын, біз ананин ярдым етежеміз. Не қадар чоқ олса, қадар яқшы. Не қадар чоқ олса, бізге яқшы. Яша жесір милеттім, бірлік олса, olur bizce, em gelecek kısmettim. Українська музика багата на колоритні пісні. Знайомство з унікальним гуртом «Сонячна машина», учасники якого є авторами, виконавцями та мультиінструменталістами. Все це ви побачите в ефірі Джангле Студіо на телеканалі АТР вже цієї неділі о 19:30. Yemek isterken tarlalar erekler, erekler. Layık görsen men yanımda kalayım, kalayım. Yemek isterken tarlalar erekler, erekler. Layık görsen men yanımda kalayım, kalayım.
19 жовтня 2063-й день окупації Криму Росією. Підбиваємо інформаційні підсумки дня сьогоднішнього. Я, Оксана Дворецька, вітаю вас і далі розкажу, зокрема, про таке. 2 операції і більше місяця у лікарні. Стільки часу колишній політв'язень Едем Бекіров відновлювався після майже року в СІЗО окупантів. Сьогодні його виписали. Про здоров'я екс-бранця Кремля і що з його сфабрикованою справою в Криму. 87 капканів на Софійській площі. Таку інсталяцію на підтримку бранців Кремля влаштували у Києві. До акції долучилися родичі кримських татар, незаконно загратованих у Криму. Про тортури і репресії кримсько-татарськими віршами. Режисерка з окупованого півострова Галина Джикаєва влаштувала у Празі театралізований перформанс «Трава пробиває землю». Спецрепортаж із Чехії. 2 роки у неволі. У жовтні 2017-го окупанти у Криму запроторили за ґрати фігурантів так званої справи про тероризм з 2-ї Бахчисарайської групи. Їх, як і інших ув'язнених кримських мусульман, звинуватили в участі у забороненій Кремлем організації Хізбут Тахрір. Про незаконно загратованих та російські репресії в окупованому Криму говорили напередодні у Києві родичі бранців, правозахисники та активісти. Подробиці далі в сюжеті. Сьогодні за ґратами кремлівських в'язниць 63 кримських мусульманина. Один з них – Марлен Асанов. Його запроторили за ґрати 2017-го. Його дружина Айше розповідає про жахіття, репресії, облави силовиків та арешт чоловіка. 1,5 роки подружжю не давали дозволу на зустрічі у СІЗО. Потім їм вдалося побачитися лише тричі. А місяць тому Марлена Асанова разом з іншими ув'язненими взагалі вивезли до Росії. На протяжении 5 лет жители живут в страхе, потому что под репрессивную машину попали многодетные жены, старики преклонного возраста, которые не понаслышке слышали о том, что такое депортация. И люди без вісті пропадають. Один за одним розповідають про своїх дітей та чоловіків. Батько Сервера Мустафаєва, дружина Ернеса Аметова, матері інших політв'язнів. Через їх історії, мрії, інтереси, вподобання прагнуть донести всім. Їх рідні – не терористи, а звичайні люди, які хочуть вільно жити на рідній землі. А ще скаржаться, їхніх родичів утримують у нелюдських умовах. Можна представити собі 2 на 2 поміщення, де знаходяться і нари, і санузел, и умывальник, и все это еще под камерами наблюдения. Из унитаза все это бывает, оказывается, выплескивается и в помещении. Через день в пище присутствует свинина, которую по религиозным нашим традициям, обычаям мы не имеем права употреблять. Это получается, кушають вони через день. А переслідують їх через активну позицію та незгоду з окупацією Криму. Хочемо показати, що всі ці люди, які зараз є заарештованими, вони є в першу чергу активістами Кримської солідарності, вони є кримськими татарами, вони є громадянами України, які були не згодні з подіями 2014 року і, відповідно, зараз продовжують опиратися цій силовій системі. Це так звана боротьба з тероризмом, по якій, власне, засуджують людей. Вона не має нічого спільного з тероризмом, тому що ці люди не є терористами. Відвернути увагу світу від окупації півострова та навішати на кримських татар ярлики терористів. Саме цього домагається російська влада, вважають правозахисники. Щоб цього не сталося, історії кожного ув'язненого у Криму мають щодня лунати публічно, впевнені в кримській солідарності. Они прежде всего граждане Украины, что они крымские татары, которые оказались вот в этой сложной ситуации. И именно поэтому вот эти вот 63 имени, не обязательно знать поименно, да, но нужно всегда помнить и знать, где они находятся і за що їх переслідують. Сьогодні у родин незаконно звинувачуваних у тероризмі з'явилася надія на звільнення. Після обміну політичними бранцями 7 вересня вони сподіваються, що в другу групу включать і їх близьких. Ми приїхали сюди в надежді, що мой муж і інші політзаключені войдуть в цей список і наші сім'ї скоро воссоединяться. І чим більше буде така підтримка людська і всеукраїнська, і світова, тим більш надії на те, що не тільки люди будуть звільнені, а те, що
будуть знесені причини, чому людей взагалі незаконно арештовують і чому їх кидають за грати. Говорити про звільнення незаконно ув'язнених Російською Федерацією кримських татар їх родини планують на зустрічах із представниками української влади. Втім, аби після звільнення політбранці змогли отримати хоча б соціальну та медичну підтримку, Верховна Рада має ухвалити відповідний закон. Над таким законопроектом, який врегулює статус політв'язнів, нині працюють у профільному міністерстві. Він регулює статуси, відповідно, щоб у родини і в цього бранця було соціальне забезпечення, медичне забезпечення, щоб він міг мати можливість отримувати компенсації для юридичного захисту. Нагадаю, що коли 7 вересня були звільнені наші хлопці, відповідно були проблеми з тим, щоб яким чином їм допомагати. Остаточний проект закону передадуть президенту, аби гарант держави зареєстрував його як невідкладний. І вже за кілька тижнів його можуть розглянути у парламенті. Вікторія Козуб, Вікторія Бойко, Павло Олійник, Заман, АТР. 87 капканів у середмісті Києва на Софійській площі столиці зробили тимчасову інсталяцію на підтримку бранців Кремля. Кожен капкан – символ російської пастки і має напис «Зроблено в Кремлі». Так, активісти привертають увагу до майже сотні українських політичних в'язнів, переважно кримських татар, які нині перебувають за ґратами російських тюрем. Київ став 11-тим містом цієї акції. До цього їх проводили у Маріуполі, Львові, Харкові, Чернівцях та інших містах. Цього разу до акції долучилися і родичі кримських татар, незаконно загратованих на півострові. Мой сын был неравнодушен к беде своего народа и посещал обыски. Он снимал прямые эфиры. У нас в Крыму за вот эту активную позицию идут репрессии. Репрессии за инакомыслие, репрессии за непрогибаемую волю, репрессию за свою гражданскую позицию. Естественно, мы слышали, что подали списки всех на всех. И надеемся, что наши дети скоро выйдут на волю. Нельзя идти на какие-то политические уступки Путину вместо для освобождения наших пленных, потому что он в любой момент наберет еще 100 пленных в Крыму, там у него в заложниках целый народ. Крымские татары, он в любой момент может набрать сколько угодно, 200-300 человек. Поэтому нужно хорошо понимать, бороться за наших ребят. Путину доверять нельзя. С Путиным договариваться нельзя. Вы должны это понять. Путина надо переиграть, Путина надо дожать, Путина надо победить в конце концов. И только тогда решится вопрос в целом. Вернуться к территории Украины, восстановится ее территориальная целостность, восстановятся границы, вернутся все политзаключенные. Понад місяць на лікарняному ліжку і кілька операцій колишнього політбранця Едема Бекірова виписали з лікарні Феофанія. Там він відновлювався після російського полону. На цьому лікування не завершується. Попереду новий етап. Про все докладніше Надія Михайлова. Позаду низка операцій та місяць інтенсивного лікування у клінічній лікарні Феофанія. Попереду ще кілька етапів відновлення в Інституті ортопедії і травматології, операції та довгий період реабілітації. За словами медиків, чекати швидкого зцілення не варто, адже колишній політв'язень має низку хронічних захворювань. Загальний стан його краще порівняно із поступленням, але, на жаль, повинен бути ще досить довгий етап реабілітації, пов'язаний із цукровим діабетом, із основним захворюванням, із ішемічною хворобою серця, із проблемами з нижніми кінцівками. Зустрічати з Феофанії Едема Бекірова прийшли ті, хто найважче переживав його полон – рідні та друзі. Уже планують, як після одужання далі боротиметься за те, щоб вільно повернутися до рідної домівки – Криму. Плани такі, що ще на сьогоднішній день 86 чоловік политзаключених залишились там. Будем все, что есть, знания, опыт, силы, возможности, на всех площадках будем пробивать, чтобы помочь, чтобы эти ребята тоже вернулись в свои семьи. Они незаслуженно сидят. Чтобы они вернулись в свои семьи, к своим детям, могли воспитывать настоящих патріотів кримсько-татарського народу. Багато що зроблено за цей місяць і ще
14 днів багато що зробили. Дуже вдячні всім лікарям, всьому медичному персоналу. Настрій, ви знаєте, такий, що далі, щоб про Крим чули, що деокупація ще один крок до деокупації Криму пройшов. Чим більше ми будемо говорити про це, питання Криму піднімати на першу ланку, і пройде деокупація Криму. Ми стараємося робити те, що можемо, тому що хто служить народу, тот служить Всевишньому. У нас є така поговорка «Халка хазмет еткен, хакка хазмет еткен». Тяжкохворого Едема Бекірова окупанти затримали на адмінмежі з Кримом 12 грудня минулого року. Він інвалід першої групи, хворий на цукровий діабет, і у нього ампутована нога. Попри це, окупаційні судді закидали йому зберігання і перевезення вибухонебезпечних речовин та патронів, а сторона обвинувачення наполягала на триманні його під вартою. Надія Михайлова, Павло Олійник, Заман, АТР. Збройні провокації бойовиків на Донбасі не припиняються. З початку доби зафіксовано 5 обстрілів українських позицій. Під прицільним ворожим вогнем з гранатометів різних систем та стрілецького озброєння опинилися наші захисники в районах Павлополя, Піщевика, Золотого 4, Новотроїцького та Золотого. Не припиняючи вогонь, бойовики вкотре зривають відведення військ. Відтак, цей процес відклали на невизначений термін. Нагадаю, згідно з домовленостями у Мінську, розведення сил мало розпочатися ще 7 жовтня і лише за умови, якщо протягом тижня не буде збройних провокацій. От, власне, про розведення військ сьогодні в Мінську говорили. Окрім Золотого і Петрівського, там прозвучали ще кілька назв населених пунктів. Українська делегація наполягає, щоб в демілітаризованій зоні опинилися Кальміуське, Новоазовськ, Саханка і Кумачове. Там мають бути відведені важке озброєння і техніка. Заяви про дешевий мир – це маніпуляція. Так прокоментував заяву міністра закордонних справ Вадима Пристайка, народний депутат і колишній в'язень Кремля Ахтем Чийгоз. На думку депутата, оборонні видатки не є компетенцією очільника зовнішньополітичного відомства. У провладній фракції спробували пояснити слова міністра. Там їх назвали лише припущенням. Це прямий путь к відставці. Дійсно, дуже багато коштів йде на оборону, йде на армію, йде на захист нашого суверенітету. Але коли кошти не витрачати на свою армію, то тебе буде знищувати російська армія. Я протрактувала, що пан Пристайко пояснив позиції, які ми можемо обговорювати. Серед них зустріч у нормандському форматі і спроба не заморожувати конфлікт. Якщо ж є план Б, і він тоді є у тому, аби збільшити видатки на оборону, на будівництво укріплень, закупівлю зброї високосучасної, яка би переважала російську в рази, бо ми тоді готуємося до війни на роки, на десятиліття. Тоді давайте будемо це обговорювати. Я так прочитала слова пана Пристайка. Нагадаю, очільник МЗС Вадим Пристайко у Люксембурзі назвав альтернативою формулі Штайнмаєра повну мобілізацію. А в цьому разі, за його словами, потрібно було б на третину зменшити соціальні виплати, тобто пенсії, зарплати і медичні видатки. Я говорив, вже звертався до наших депутатів. Якщо вони серйозно до цього ставляться, тоді ми забираємо третину нашого бюджету із пенсій, зарплат, медичного страхування, переводимо це в мобілізацію в нашу армію і намагаємося захистити себе без мирного процесу. Іскандери та урагани у дії. Окупанти влаштували чергові військові навчання «Грім-2019» в анексованому Криму. Цього разу запускають ракетні комплекси та реактивні системи залпового вогню. Голова Меджлісу Рефат Чубаров назвав ці навчання не просто брязканням зброєю і демонстрацією сили, а прямим шантажем Заходу. Після анексії у 2014-му такі навчання Росія проводить регулярно, як в акваторії Чорного моря, так і на самому півострові. У Генштабі України такі дії росіян називають незаконними. Про інші події на окупованому півострові далі у сюжеті.
Кількість жертв керченського стрільця зросла. У лікарні померла одна з поранених викладачок. Увесь рік жінка лікувалася, перенесла не одну операцію. Їй було 60 років. Тож тепер кількість тих, хто загинув під час стрільби, зросла до 22 осіб. Трагедія сталася 17 жовтня минулого року. Студент 4-го курсу Керченського політехнічного коледжу Владислав Росляков відкрив вогонь на території навчального закладу і підірвав саморобну вибухівку, після чого вкоротив собі віку. Тонни землі сповзли у море. В окупованому Криму на мисі Хамелеон стався великий зсув ґрунту. У море відійшло близько 50 метрів прибережної полоси. Ніхто не постраждав. Очевидці розповідають, до обвалу на мисі можна було побачити великі тріщини. Гірська порода тут періодично руйнується від морської води та дощів. Останній зсув стався 2016-го, тож туристів попереджають бути обережними. Окупанти перетворюють курортну Ялту на смітник. У мережу місцеві жителі виклали світлини, які зробили на автовокзалі після проведення ярмарку. Повсюди гори сміття. Комунальники його просто не прибирають. Цікаво, що наприкінці жовтня тут заплановано провести ще один ярмарок. Наталя Барська, Заман, АТР. Зустріч російських колаборантів з анексованого Криму із Реджепом Таїпом Ердоганом на стосунки України та Туреччини не вплине і на співпраці нашої держави з НАТО не позначиться. Таку думку висловив віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба. Каже, Україна та Туреччина є і залишатимуться партнерами. Минулого тижня росіяни на конференцію до Стамбулу відрядили двох так званих депутатів від анексованого Криму – Руслана Бальбека і Наталю Поклонську. Обидвоє безпосередньо причетні до окупації українського півострова, заборони меджлісу, арештів та переслідувань кримських татар. Цю зустріч Дмитро Кулеба назвав негативним явищем. Те, що сталося, що є негативним явищем саме по собі, але це не матиме далекосяжних наслідків, особливо в частині НАТО. Я поясню чому. Тому що Туреччина і Україна є природними партнерами в Чорному морі. Відповідно, я переконаний, що на Північно-Атлантичному треку у нас з Туреччиною продовжуватиметься ефективне співробітництво, вони нічого не блокуватимуть. Не блокують зараз. І не блокують зараз, не блокують, ні. Голова Меджлісу Рефат Чубаров вважає, що зустріч президента Туреччини і незаконно обраних в Криму депутатів Держдуми – це чергова провокація Кремля. Там вкотре показали, що ігнорують позицію міжнародної спільноти. Однією з цілей чергової провокації Кремля є спроба зашкодити високому рівню довірливих відносин між Україною і Туреччиною. Російська пропагандистська машина намагається створити навколо провокації з включенням до складу делегації РФ, представленої президенту Туреччини, депутатів Державної думи, незаконно обраних на тимчасово окупованій РФ українській території, інформаційну завісу нібито визнання Туреччиною незаконної анексії Криму. Раніше турецькі можновладці ніколи не приймали на офіційному рівні представників окупантів з анексованого Криму. А сам Реджеп Таїп Ердоган не раз заявляв, що ніколи не визнає російську анексію. Українське МЗС вже направило ноту протесту Туреччині і викликало для пояснень турецького посла. Про інші події у світі дивіться далі. Демографічну картину в Криму Росія змінює навмисно. Це уперше офіційно визнали в Організації Об'єднаних Націй. Москва робить все, аби якомога більше росіян з материкової Росії переїхали на окупований півострів. Таких вже більше 140 тисяч. При цьому влаштовує переслідування корінного народу кримських татар, а також українців, що не згодні з окупацією. Таким чином Кремль порушує Женевські конвенції, йдеться в доповіді генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. В документі чітко зазначено, Росія – це держава-окупант, яка не виконує міжнародні зобов'язання. Населити ж півострів росіянами намагається, щоб створити додаткові перешкоди для подальшої деокупації. Економічні обмеження запроваджують Сполучені Штати у відповідь на військову операцію в Сирії. Дональд Трамп підписав указ, що передбачає санкції проти турецьких міністерств оборони і енергетики, очільників цих відомств та глави МВС. На додачу пригрозив підвищити мита на турецькі товари та припинити будь-які торговельні перемови. Тиждень тому Анкара пішла в наступ. За словами президента Ердогана, хочуть очистити північ Сирії від місцевих курдів, яких вважають терористами, і створити там зону безпеки для біженців. Раніше
Курди воювали разом з американськими солдатами проти бойовиків угруповання «Ісламська держава». Та якраз перед початком військової операції Туреччини Штати вивели свої війська з півночі Сирії, які нині вперше у відповідь з Сирії обстріляли з мінометів турецький район Кизилтепе. Антитурецькі протести охопили Європу. З вимогою зупинити військову операцію в Сирії люди виходять на вулиці, зокрема у Франції та Німеччині. Поміж них чимало місцевих курдів. В німецькому містечку Герне учасники протесту громили турецькі кафе і магазини. Постраждали 5 людей, поміж них 1 поліцейський. Сутички спалахнули, коли власник одного з кіосків показав демонстрантам образливі жести. Натовп після цього було вже не зупинити. Людей не зміг втихомирити навіть організатор мітингу. Він теж травмувався. Акцію влаштували, не погодивши її з місцевою владою. Анна Макаренко, Заман, АТР. Приватбанк проти Коломойського. Апеляційний суд Лондона й Уельсу став на бік української державної фінустанови. Активи колишніх власників поки що лишаються під арештом. Йдеться про $2,5 мільярди. Позов проти колишніх акціонерів Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова Приватбанк подав до Високого суду Лондона у грудні 2017-го. Їм закидають фінансове шахрайство, нібито вивели з активів банку майже $2 мільярди. Вони все заперечують і намагалися довести, що британський суд не може слухати цю справу. Верховний суд Лондона навіть став на їхній бік, та Приватбанк зміг це рішення оскаржити. Апеляційний суд постановив, Державний банк має достатньо підстав, щоб просити відшкодувань. Справу таки слухатимуть у Британії. Театралізований перформанс про тортури в Криму показали у Празі. Кримська режисерка, яка після окупації залишила півострів, Галина Джикаєва, спільно зі столичними драматургами привезли до чеської столиці виставу під назвою «Трава пробиває землю». Про російські репресії мовою мистецтва далі в сюжеті. Ви даєте нам сили і смілость. Но порой в нас закипає говорити хорошо. Автентичний ракушняк, з якого кримські татари будували свої будинки, коли повертались з депортації, привезений спеціально з окупованого Криму. Жовтий та блакитний пісок, що символізують Кримський берег та море, приладдя для тортур. Все це використовується у перформансі «Трава пробиває землю». Ми зробили такий сучасний перформанс, в якому залучений театр тіла і сучасні аудіотехнології. І тому основний меседж саме цього до нас, того, що ми сюди приїхали, це щоб Європа не забувала про те, що є агресор, який з'їв Крим, може з'їсти Україну і прийде до них. В основі проєкту лежить сучасна кримсько-татарська поезія, звіт правозахисних організацій «Кримсос» та «Amnesty International» про тортури і порушення прав людини в Криму та доповідь управління Верховного комісара ООН з прав людини. Подружжя Ден та Яна Гумені розказали, що насправді цей недовгий перформанс дуже виснажує, як фізично, так і морально. Для кримсько-татарського народу дуже властиво це мирний спротив, а для мене ні. Тому достойно та мирно приймати насилля, так, щоб не завдати болю своєму народу, для мене майже неможливо. Це дуже важко кожного разу переступати і, скажімо так, вчиняти насилля. Я не розумію, як люди роблять кожен день. У перформансі лунають вірші кримсько-татарських поетес Сіяри Кокче і Алії Канджалієвої. Привезти проєкт до Праги допомогли Посольство України у Чехії та правозахисна організація «Людина у біді». Ця вистава мабуть, про спогади, про ті відчуття, які мають кримські татари, які втратили Крим. Бо я Крим дуже люблю, але я там не народився. А люди, які там народилися, для яких це єдина батьківщина,
Мабуть, нам дуже важко зрозуміти їхні емоції, коли втрачаєш батьківщину. Кримський перформанс відбувся у рамках фестивалю демократії у Празі. Його ініціатори запевняють, залюбки приймуть запрошення і від інших європейських міст, де розкажуть про тортури та реальне відношення загарбників до українських патріотів в окупованому Криму. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний з Праги. Для Заман. АТР. Нобелівська премія за шлях до подолання бідності. Лауреатами з економіки цьогоріч стали одразу троє вчених. Це економіст Майкл Кремер та подружжя Естер Дюфло та Абхіджит Бенерджі. Усі троє американці. У 90-х вони змогли відшукати новітній підхід до боротьби з бідністю. Пропонують не долати проблему глобально, бо таким чином кошти благодійників ідуть в нікуди. Натомість, кажуть, необхідно зосередитися на чомусь конкретному. Наприклад, сфокусуватися на освіті чи медицині, вкладати гроші туди і таким чином поліпшити ситуацію загалом. Нобелівську премію вручатимуть у Швеції в грудні. Лауреати з економіки розділять між собою майже $1 мільйон. На цьому я ставлю крапку. О 20-й Заман підсумки кримсько-татарської з Шевкетом Наматулаєвим. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. І підписуйтесь, щоб зменшити шанси Роскомнагляду блокувати нас у YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі. Сьогодні у Прайм Даниленко. Сергій Власенко, народний депутат фракції «Батьківщина». Говоримо про роботу Верховної Ради. Чому парламентарі виходять з турборежиму? Коли народні депутати візьмуться розглядати державний бюджет? Чому рейтинг нових і старих політиків падає? Та що робила на Донбасі лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко в День захисника України? Дивіться у Прайм Даниленко о 21-й на телеканалі АТР. Как началось второе правление Менглигерая хана? Какие новые территории он окончательно закрепил за своими потомками? И кто добровольно присягнул крымскому хану на верность? А главное, какую роль в его жизни сыграла ногайская княжна Нурсултан Мангытская? В конце 15 века в Крымском ханстве начинается настоящий строительный бум. Менглигерай инвестирует деньги в строительство новых крепостей и восстанавливает старые, особенно на берегу реки Днепр. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 19 октября, 17:35 на телеканале АТР, 7-я серия. Менглигерай, хан-реформатор, часть 4. Халқымыздың уста çalgıcısı, Kırım'da nam kazangan artist, sanat için can küldüreydi. Bizim halkımızın arasına bir acayip bir türkücü var idi biliyor. 18 Mayıs gecesinde prikaz okuldu. Bugünkü hikayemiz Alim Osmanov'a bağışlanan. Bakış saray bizimdir de çevreci yüzümüdür. Akı seni sevdirin iki de kara gözünüdür. Bakış saray bizimdir de çevreci yüzümüdür. Akı sana sevdirin iki kara gözünüdür. В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, в Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, Алмалыке Узбекской ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям, однако остановить выступление крымских татар было уже практически невозможно. Продолжаем вспоминать события переломного в истории крымских татар 1988 года в осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 20 октября, в 18:00 на телеканале АТР.
Конфес. Кырым татар кавесы. Атверде яйнымыз девам ете. Мен Эльвина Сибулаева ишгал етілген храмда ве Украина қытасында олған вақияларына мұсафирлерінен бірабер музыкрет ечем. Сөзде Русия депутатлары Поклонская ве Бальбек или Курушты Меджлис серт наразылық бейнатыны тарқатты. Украинада Шимали Қырымна құртармаға имканы бар еді, ама учақларыны қайтардылар. Баштапнан сабық елбашысының шатлығы. Киевде Қырым сияси мабуслеріне қол тұтмақ үшін акция кечірілді. Тедбірге мабуслерінің ақрабасы да келді. Русия канында кірген коллаборанттар Наталья Поклонская ве Руслан Бальбек түркі президенті Режеп Тайып Эрдоғаннен көрішті. Межлис серт наразылықны бейнанадына таратты. Келінізімлейік. Кремльнің невбетеки провокациясының мақсады Украина ве Түркия арасындаки мünасебетлерге зарар кетірмектір. Русияның тешвиқатчы машинасы Түркияның ресми тедбірлеріне ишгал етілген Қырымдан қанунсыз жа Девлет Думасына сечілген сөзді депутатларына делегелер сырасына кірсетіп, санки Түркия Қырым ишгалыны қабыл ете деп көстермеге істей. Қырым татар халқының лидері Мустафа Джемилев Поклонская ве Бальбекнің Түркиядегі көрішігі анлашылмамазлығын деп қайдетті. Бу Бальбекні Түркияден әнді қуған еділер. О Русия иеті еркенінде Укумдар фырқасының конференциясында иштирак етежек еді. О тедбірді иштирак етмеге имканы олмаған аққында қатты айттық. Чүнки Түркия ишгал етілген Қырымда сайлауларына танымай Қырым Русия тарафындан ишгал етілгенін білдіре. Бу сефер о насылдыранда иштирак етті. Бұны бір аңлашылмағанлық кібі аңлатмақ мүмкін. Ве Қырымдан бағымыз бар. Зайраға Смиляев, Меркези Саляв комиссиясының кәтібі. Зайраға, селям алейкум. Зайраға, сіз сәнді үшіткеніз. Бұл Поклонская ве Бальбек көрішті бұл Түркияда Эрдоғаннен селемлаштылар. Асында бұна насыл қимет кесесіңіз? Білесіңіз, Асылда Эрдоган Поклонскийнен да бір кемселерінен көрішмеді. Русия парламенті Госдуманың векілерімен көрішті. Ve onların arasında bu iki kimseler var edi. İki şahsılar. Ama eğer Erdoğan kendisi haber olsa bugünkü kimler o elindeki ayağın bile uzatmadı. Bu arada kimler Mustafa Cemilev'e, Refat Çuvarov'a Kırım'da kirmege yasak etkenleri kimler Akdem Çigoz'la kapıshanege bırakanlarga ve Kırım Tatar Milli Meclisi'nin yasak etip ekstremist teşkilat
деп таныған kimselerge nasıl el uzatar edi? Asıl da uzatmaz idi. Bu ben belirtsem protokol hizmetin bir uygunsuz hareketleri ve ben belirtsem Türkiye Cumhurbaşkanı bu hakkında kesin bir hareketler yapar bu kimselerinin. Kim böyle uygunsuz alga Cumhurbaşkanı getirdi. Elbette, Zeyraha, sizin fikrinize göre elbette Rusya böyle kötü matbuat vasıtaları hem de Kreml bunu işletip ileride de sanki Türkiye onlarını tanıyıp işletebilecek böyle bir fırsat olacak onlar için. Sizin fikrinize göre ileride nasıl münasebetler olabilir bu Türkiye ve Moskva arasında? Türkiye'nin Rusya'nın münasebetleri nasıl oldu öyle de devamı olacak. Neçin degende Kımer demek Avrupa'da Türkiye'ye karşı biraz uygunsuz hareketler olgandan sonra Erdoğan mecbur ona Rusya'nın de Kımer suallerde işbirliğine bakmağa, güvenlik mesele, başka meseleler ama bu yerde tam da tek pragmatik sualler var. Ama siyasi taraftan nasıl ayrıldı ve öyle de kendi pozisyonu ne Cumhurbaşkanı ne başkanları Türkiye'de değişken şey yok. Zeyraha, siz bilirsiniz Kiev'de böyle aksiya geçirildi bu siyasi muhabirlerге kol tutmak için. Aslında sizin fikrinize göre Ukrayna devleti, Ukrayna yolbaşçıları hem de prezident hem de deputatlar bu Kırım Tatar halkında olan böyle problemalarına işte mi ya da yok mu? Kırım'dan ne görünüyor? Bu 14 saatlik olgan bir marafonu asıl Cumhurbaşkanı Ukrayna Cumhurbaşkanı çok şeylerin haberi olmağını gösterdi. Ondan sonra Cuma ertesi kopur oldu. O yerde bu parlamento vekilleri de Kımer suallerine cevap verdiğin zaman da aslında onların farklarını anlamıyorlar. Nerede milli azınlık, nerede tamırlık, kimin hakkı var devletçilikte, kimin yok. O kadar cahil bir neler evet onun sebebinden hareketleri de aynı cahil bir ters. Ve buna bakınız Babiyar faciasında Cumhurbaşkanı katılmadı. Bu Ukrayna askerlerin Ukrayna korçamadan askerlerin bayramıydı. Onlar asıl da hayırlamadı. Onun için evet kendi milletini devlet kurgan milletini insan şekilde davranmasa ondan beklemece şey olaydan gereği yok. Onlardan anlatmak gerek ve daima bu meseleyi Ukrayna içinde, Ukrayna dışında konuşmak gerek. Çok sağ olun. Çok sağ olun Zeyraha. Merkezi Saylov Komissiyasının katibi olgan edi ve misafirimiz geldi. Milli Meclis azası Eskender Bariyev. Hoş geldiniz. Bu hem de biz Zeyrahan'ın müzik etimiz bu Poklonska ve Ruslan Balbek selamlaştı Erdoğan'ın ilgili doğru ettik. Aslında buna nasıl bakarsınız ve Rusya kötü matbuat vasıtalarını ileride işletebilecek mi? Akşam sonuçlarınız hazır olsun. Biliyorsunuz ki onlar iştirak ettiler içinde, Rusya'nın delegasyası içinde ve anda 3. konferansiya vardılar onlar. Anda iştirak ettiler Pakistan, Afganistan, Türkiye. Ama onlar selamlaştı. Erdoğan onlarını biliyor mu? Kim olganı? Kimlerle selamlaşkanı? Ben bilesem o bilmiyor onlarını çünkü Erdoğan herkesini bölmege
чаре yok. Başka taraftan men bilesem protokol служба var, protokol işçiler, hizmetçiler. Men bilesem protokol, Türkiye'nin protokol hizmetçiler, onların bu hata ve onlar bu taraftan çalışmadılar. Evet, şimdi internette çok fikirler var bu mesele hakkında. Men de özüm fikrim da bugün çıkardım. Çünkü evet bu Türkiye nasıl iş yapar? Suriye'de bu operasyon yapar, bu harbi operasyon alıp var, bu dünya ya da dünya kaynak operasyası ve evet Rusya'nın yakınlaşmaya gerek bu mesele hakkında çünkü Suriye'de anda Rusya'nın bir yerde sınırlar hakkında davalar olacak ve konuşmaya gerek olacak. Türkiye-Rusya'dan yardım sorabilecek öyle de fikirler var. Ve başka meselesine geçemez. Mına Ukrayna 2014 senesinde Kırım'da referandum denilgen tedbirinin geçirilmesine aldını almak mümkün edi. Bu hafta Ukrayna Silahlı Kuvvetler Baş Ştabı'nın sabah yolbaşısı Viktor Mushenko kaydetti kelin sonunda neyik. Февральда yüz bergen вақия қанда сөз юрсеткенде баш штабта olған fikirге көре, o вақыт Silahlı Kuvvetler cevap vermek gerek edi. Gerekli plan, karar ve emir бар еді. Ve ularını fevralның 28-inde amelge keçirmege başladılar. Emirni yerine ketirgen vaqытта hareketlerini toxtattıq. Biz atта kokte olған uçaklarını havalimanға qaytardıq. Menin fikrime көре Şimali Kırımны kurtarır edik. Ve bundan sonra Rusiya Kırımda yalan referendumni keçirip olamaz edi. Şimdi böyle fikirlerin keçi, 5 yıl geçti, Mushenko böyle ofitsiallarning chiqishda bo'lindi. Da sizin fikrinizga ko'ra, siz o vaqt Qrimda olgan ediniz. Ve vaziyatni biz Atar telekanali jonlayanda erishini ko'rsatgan edi. Aslında sizin fikrinizga ko'ra, bu referendumni oldini almak mümkün edi o vaqt. Ve Ukrayna silahını kullanabilir edi. Doğrusu aytsam, eğer Ukrayna'nın bu Korçalov komitetinin yaxşı çalışkan olsa da, o da evet bu işgalin yapmağa o предупредить можно было бы даже, скажем, оккупацию. Почему я говорю об этом? Потому что на самом деле в ноябре месяце 2013 года и в декабре 2013 года приезжал с неофициальным визитом на территорию Крыма Сурков. И Сурков встречался с рядом политических деятелей и непосредственно в Крыму. И, соответственно... Но я не могу точно говорить с кем, но я знаю, что точно с Могилевым встречался. Я знаю, что точно встречался с рядом других политических деятелей. И, соответственно, о чем они говорили, об этом я не знаю. Но дело в том, что эта задача была Службы безопасности Украины определить, для чего проводятся встречи, потому что в этот момент уже начались процессы. Это Майдан непосредственно в Киеве. И, соответственно, дестабилизация политических процессов была в Украине. И, соответственно, уже в декабре месяце мы видели следующие посылы, когда со стороны власти в Крыму способствовали или содействовали даже тем процессам, когда шли антиукраинские уже настроения. Если помните, в троллейбусах уже призывали и говорили, что на Майдане собрались бандеровцы, и непосредственно так называемый, не так называемый, а тогда официальный президиум Верховной Рады Автономной Республики Крым, они выступали с обращением к крымчанам и говорили о том, что в Киеве проводят Майдан непосредственно люди, имеющие отношение к бандеровцам, что они хотят захватить власть и так далее. И поэтому уже, когда мы приближаемся к этим датам, уже февраль месяц, то здесь однозначно, если бы те же спецслужбы, если бы те же правоохранительные органы, а мы как налогоплательщики, которые им платили, своевременно
отреагировали на все эти процессы, и на протяжении 5 лет говорилось по-разному, но мы сейчас видим, ну, скажем, такое заявление. Я просто был свидетелем того, как и многие наши соотечественники, когда мы непосредственно приезжали в воинские части в Перевальном. Я лично ездил в Балаклаву, когда встречался и предлагал помощнику Березовского вывозить их семьи на территорию материковой Украины. Они сказали: оставьте телефон и спасибо вам большое, мы вам перезвоним. Так и не звонят. Ну, Борисовский Шинчех, эбет, олар, тырышалар тапмага, кым найти тех виновных, кто допустил эти процессы. Сейчас по-разному пытаются перекручивать различные процессы. Сейчас видят о том, что во всех этих процессах пытаются найти крайних. И поэтому то, что происходит сегодня, и я думаю, еще на протяжении ближайшего времени все больше и больше будет подниматься на поверхность те факты, которые, скажем, привели к той ситуации, с которой мы столкнулись, из-за которой мы с вами страдаем и не можем вернуться на родину. Поэтому с нашей стороны требовать нужно продолжать, чтобы было расследование всех этих процессов, и, соответственно, те люди, которые способствовали оккупации, были привлечены к ответственности. Хотя мы же прекрасно понимаем, вот совсем недавно ситуацию, опять же, с журналистом из российских известий, который свободно гуляет сегодня по Киеву. Или, опять же, у меня вопрос, сегодня Могилев свободно выступает в средствах массовой информации, свободно живет в Киеве, но к нему были ли какие-то, скажем, расследования по его деятельности? Потому что он возглавлял непосредственно Автономную Республику Крым, и он не просто там гражданский чиновник, он ведь из структуры МВД, и он как раз-таки должен был оперативно отреагировать на все эти процессы. Haftadan sonra siyasi mahbuslarının statusu hakkında böyle kanun lehası zikir etmek gerek ve onlarına ileride de belki kabul edilecek. Bu kanun lehasına binaen siyasi mahbuslarının kurantaları bir kompensasiya alabilecek. Elin Stamila Taşeva, Kırım SOS Teşkilatı'nın yılbaşısının dinleyik. О саяси мобил статусыны белгилей. Бойле тып оларнын курантасы ичтимаи веттеби ярдым ала беле. Бунин берабер адлие тарафындан берилген ярдымны удей бележек. Шуны хатырлатам ки сентябрьнын 7-сінде бызым инсанларымыз азат этилди. Ве элбетте оларга насыл ярдым этмек керек суали пейда болду. Эгерде бойле канун лейхасы болса, о проблеманы чезмеге ярдым этереди. Ve siyasi mahbusun Omar Hadaşı Mumiye Saliyeva çıkışta bulundum. Ne sebeple siyasi mahbuslar kurantalar hakkında aytmak gerek ve onların emniyeti cemaat boyunca olmasına kelin sonunda dinleyik. Апскелыновдан сон докуз бала дуньяга келді. Мисал оларак Джимаденов, Абдурахманов, Вайтавның қызлары бабасыз яшай. Смаилов, Адилавның қызлары ақайға чақанда, оларның янында яқын инсанлары йоқ. Бу инсанлар диқатқа лайық, чөнки бу инсанларның тағдиры. Олар ақында айтмақ, язмақ керек. Bundan сон четвелде олған инсанлар ақында белли олажақ. Мына более чыгышта булунду МД Тамила Ташева, МД Мумине Салиева, сети мобилсының Omar Hadaşı не себепле сіздің пікіріңізге көре. Оларның вазиеті насыл алда бұл күтігі матбуат васталары әрінканында. Егерде айтсақ, чүнке башқа сети мобилсер ақында чоқ сөз көрсетіле. Қарымтадарларға келгенде аз, не себепле? Бахана себет, умуми бұл проблем баханда, эбет башындан керек, кімден ярдым олмай керек, Украину үкіметтен. Біріншіден. Украина үкіметі не ба? Бақыныз Украина үкіметтен, бұл канун ақында, канун лейхасы бар. Меселя, бірінші кім бұл канун лейханы ресми оларак, депутат оларак верді, милет векелі оларак, бұл Мұстафа аға. Аман, о парламенті оле шықты. Башқалар, милет векелері да башладылар озы лейхаларына регистрация етмек. Ve onun için bir komitet bir lehага келмеді ve
bu kanunu azırdıgül ve kanun geçmedi aradan. Evet kanun olsa da sonra kanun olarak bu будет постановление непосредственно на основании закона, будут нормативно-правовые документы для того, чтобы они регулировали и могли обеспечить финансовую поддержку непосредственно каждую семью. И несмотря на то, что не было закона, все-таки предпринимался в прошлом году, предпринималась возможность помочь семьям политзаключенных, когда, опять же, без закона, но благодаря нормативно-правовым документам начали выделять определенным семьям помощь. Но при всем том, эта помощь однозначно незначительна. Мы видим, что на сегодняшний день, по данным Крымско-Татарского ресурсного центра, около 100 политических заключенных. Из них, получается, 87 – это те, которые находятся, которым вынесен приговор, и они или находятся в СИЗО, или находятся в колониях. И остальные находятся непосредственно 11 человек по срокам условно. Сессия hakkında bugün Kiev'de mahsus aksiya olup geçti. Bu siyasi mahbusların horantalarına yardım göstermek ve destek göstermek için ve anda onların soruları da çıkışta bulundu. Gelin sorularını dinleyik. У нас в Крыму за вот эту Бізде активную Қырымда бөле позицию, фаль позиция чун репрессиялар қоланалар. Өз гражданлық позиция, эгерде инсан башқа пікірді олса, весербеслігіне қаршы репрессиялар япалар. Әлбетте біз дөнешуге саяси мәбүслерінің жетвели бірілгені ақында ішіттік. Біздің балаларымыз яқын вақытта азатлыққа чыққажағына айнанамыз. Siyasi mahbuslarını azat etmek için Putin ile siyasi uzlaşığa ketmege olmay. Çünkü o Kırım'da da yüzlerinin siyasi mahbuslarını yakalay bile. Anda buton Kırım Tatar halkı onun reynesi ola. O istegen vakit 200-300 insanı hapske alabilir. Bunu yaxşı anlap bizim insanlarımız azat etilmesi için kurešimizni devam ettirmek gerekmiz. Мына бұл сөшітіқ енді Динара Ибрагимова, бұл Тимур Ибрагимовның анасы ола, әмде Сенцов. Сенцовның сөздеріне бинайен асында күреш алып бармақ керек, чүнки егерде Кремль істесе, асында Путин олардың саяси мәбүслерінің чоқлаша біле. Насыл әрекетлер yapmaq керек, бұл сайысы олмасын деп? Мой меселе bu işgal. Çünkü da onlar siyaset mahbuslarını edecekler. Çünkü serbest ettiler, aman başkalarını alacak. Biz görüyoruz yakın zamanlarda kene onlar bu tentuvlar yaptılar ve kene yanı mahbuslar oldu. Onun için biz özümüz taraftan bu informasyon kampanya yapamız, halkara informasyon kampanya. Mesela Liberekramia. Evet, но bilesiz ki bütün dünyada, bütün memleketlerde onların özü siyaseti var. Onların içinde problemler çok. Ama bizim problem hakkında eşitmek için bizge çalışmaya gerek. Mesela yakın zamanlarda biz Parlamentская asambleyaya vardık. Biz ne anda yaptık? Biz anda Tolstoy sözge çıkan vakitinde biz keder ettik. Biz çıkardık Kırım Tatar bayrağı, Ukrayna, Polonya bayrağı ve çıkardık plakatlarının ve anda oturgan deputatların başka memleketlerden delegatlar onlar anlaşıladılar bizlerge. Onun için bu bir taraftan ama siz Tolstoy aytqanda men anda iştirak ettim bu pasiya qaytqanda. Rusiya delegatsiyasını qaytardılar. Siz çıkışta bulundunuz. Hem de arizalarni çıkışta bulunalar başka failler. Ama hareketlerine bakanda Amerika, Avrupa onlarını qaytardı. Yani biz belki de yanlış yapamız. için bu mesele yanı değil. Rusya'nın qaytarmak için 2015 senesinden onlar böyle iş alvargan ediler. Çok siyasetçiler, Avrupa'nın siyasetçiler onlar öyle düşünüyorlar. Rusya'nın bir konuşmaya gerek. Bu problem hakkında, Kırım problemi hakkında, insan hakları hakkında. Aman Rusya
парламент içinde olmasa nasıl konuş olacak? Olmayacak. Onun için böyle bu tarafdarlar öyle aytalar. Başka tarafdarlar mesela Litvanya, Balti Plus bir blok yaptılar. Rusya'nın karşı bu blogu çünkü Rusya anda yer yok. Onun için bizlerge aktif iştirak etmek gerek informasya hakkında. Eskender Bariyev, Milli Meclis Azası Musa Farmasiyada çok sağ olunuz. Ve 5 dakikadan son zaman Şevket Namatulay'ın devam edecek. Biz ise 20 dakikadan son bu stüdyada görüşeceğiz. Bizler olunuz.